Вальтер Скотт Айвенго. Глава 1. У тій мальовничій окрузі старої Англії, де тече річка Дон, за старих часів ріс великий ліс. Він укривав більшу частину гір та долин поміж Шеффілдом та гарненьким містечком Донкастером. Це місце було головною ареною боїв під час війн білої та червоної троянд. З давніх давен тут тулилися й ті ватаги хороброї вольниці, що були оголошені поза законом, і що їхні подвиги так оспівують англійські народні пісні. Ця країна і буде головним місцем дії нашого оповідання. Добою ж його є кінець панування короля Річарда І, що саме в цей час повернувся з полону. Становище в Україні було тяжке. Феодали, права яких за попереднього короля Генрі II були зменшені, тепер знову здобули свої колишні вольності. Державна рада не мала сили захистити населення, і феодали уярмлювали все навколо себе, створюючи цілі підлеглі їм армії, силу, на яку вони й спиралися. А надто збільшилося гнобительство від дворян та зубожили бідніші верстви, коли Вільгельм Нормандський повоював країну. 4 поколінь не досить було, щоб поєднати ворожу кров норманів з кров'ю англосаксів, чи то примирити за допомогою спільної мови та взаємних інтересів 2 ворожі народи, один з яких все ще чванився тріумфом, а другий стогнав під тягарем наслідків поразки. Через перемогу під Гастінгсом влада опинилась в руках нормандського дворянства, що глузувало з саксів. Ціле покоління саксонських принців та дворян було геть чисто винищене й позбавлене спадщини. При королівському дворі та по дворянських замках розмовляли лише нормано-французькою мовою. Суд провадився тою ж мовою. Англосаксонською мовою розмовляли лише пастухи та селяни, що не вміли говорити по-іншому. А втім, згодом, через потребу зносин, поволі створилась мова середня поміж французькою та англосаксонською. Так було покладено початок сучасній англійській мові, де так влучно поєдналась мова переможців з мовою переможених. Найгіршим лихом тих тяжких часів були лісові закони. Ці жорстокі постанови виникли внаслідок нормандського завоювання. Мисливські закони саксів були людяні, не суворі, у той час як закони Вільгельма, що палко кохався у полюванні та вважав за найперший свій обов'язок якнайсуворіше пильнувати мисливських статутів, були справді тиранські. Вільгельм-завойовник винищував цілі селища, аби поширити ліси. Під загрозою штрафу на 3 шилінги ті, хто мав собак, зобов'язані були раз на 4 місяці показувати їх спеціально призначеним службовцям, що врізували собакам 3 передні пазури на правій лапі і цим позбавляли їх здатності брати участь у полюванні. Усі ці обставини раз у раз роз'ятрювали рани, до яких
спричинилося повоювання країни, підтримували вогонь ворожнечі й ненависті поміж норманами-переможцями і переможеними саксами. Сонце вже сідало над одною із зарослих травою лісових галявин. Сотні могутніх розлогих та гіллястих дубів, що, може, були свідками величних подвигів римських солдатів, підносили свої сучкуваті віти над густим килимом чарівної зелені. Подекуди вони перемішувалися з буками, гостролистом та різноманітним чагарником, який ріс так густо, що не пропускав поземного проміння вечірнього сонця. По інших місцях дерева розступалися і відкривали панораму далеких просік. Посеред моріжку стояли дві людські постаті, що доповнювали цей краєвид. Одяг і зовнішність їхня мали в собі щось кострубате, незугарне. Старший з них був на погляд похмурий, суворий та дикий. Одяг його найпростішого крою був з вузького кожушка з рукавами, пошитого з чиненої шкіри якогось звіра. Цей первісний одяг ішов від шиї аж до колін і був людині за єдине вбрання. Дірка коміра була така вузька, що ледве дозволяла просунути в неї голову. На ногах постоли, прив'язані до них ремінням. Смуга тонкої шкіри майстерно обвивала ноги аж вище литок і лишала коліна голі, як ото у гірських шотландців. Кожушок був стягнутий посередині широким шкіряним поясом, застебнутим мідною застіпкою. З одного боку біля пояса висіла, наче торбина, з другого – баранячий ріг з мундштуком, щоб зручніше було сурмити. За пояс був застромлений довгий, широкий, шпичастий, з обох боків вигострений ніж з роговою колодкою, так званий шеффілдський. Голова чоловікові нічим не була укрита, її захищало лише густе розкуйовджене, збите, мов повсть волосся, що вицвіло на сонці до темно-рудого і ржавого кольору, і різко відрізнялося від жовтавої бороди бурштинового кольору, що густо поросла на його щоках. Надто відмінна була одна частина його вбрання – це мідяне кільце, подібне до собачого нашийника та без жодної дірки. Воно було залютоване круг його шиї так, щоб не перешкоджати дихати, але ж зняти його без терпушка було неможливо. На цьому дивному нашийникові саксонськими літерами вирізблено такий напис: «Гурд, Беовулфів, син, питомий раб Седріка Родервудського». Поруч із свинопасом, така була гурдова служба, сидів на камені чоловік, здавалося, років на 10 молодший від першого. Одяг його, хоч і подібний кроєм до одягу його товариша, був пошитий з кращої матерії і дуже чудний на вигляд. Гарячо-червона куртка була оздоблена дивними різнобарвними прикрасами. Крім куртки, на ньому була коротка кирея, що ледве досягала до половини стегон. Кирея була також з гарячо-червоного сукна, обшита червоно-жовтою матерією і дуже забруднена. На руках цей чоловік мав срібні обручки, а на шиї таке ж саме кільце, як і гурт, та тільки срібне, з написом «Вамба, Вітлесів син, раб Сендріка Родервудського». У нього були такі ж самі постоли, як і в товариша, та замість шматка шкіри на ногах він мав щось на зразок черевиків,
один з яких був червоний, а другий жовтий. На голові ж в нього був ковпак з причепленими балабончиками, подібними до тих, що їх вішають на мисливських соколів. Вираз обличчя цієї людини, напівдурний, напівхитруватий, певно, доводив, що він належав до хатніх клоунів або ж блазнів. Він, як і його товариш, мав торбину, прив'язану до пояса, але ж у нього не було ані рога, ані ножа. Мабуть, думали, що йому небезпечно давати в руки зброю. Натомість він мав блазенського дерев'яного меча. Обидва бесідники різнилися виразом їхніх облич не менш, аніж своїм убранням. Гурд був сумний та похмурий, в очах його світилось гірке усвідомлення свого приниження. Він дивився у землю. Але ж іскри, що раз у раз блищали в його очах, доводили, що він свідомий свого пригніченого стану і готовий до опору. В очах Вамби можна було помітити байдужу цікавість та хватку нетерплячку. Разом було видно, що ця людина без краю пишається самого себе. Мабуть, його посада та діяльність цілком задовольняли його. Розмовляли вони англосаксонською мовою. «Хай вони крізь землю проваляться, ці кляті свині!» – вигукнув свинопас, різко просурмивши у рога, щоб зібрати своє стадо, що розбіглося. Почувши його заклик, свині відповіли йому такими ж самими мелодійними звуками. «Фанксе! Фанксе, сюди!» – крикнув він щосили кошлатому, подібному до вовка собаці, напівдворняжці, напівхортові. А той скакав собі довкола стада та тільки те й робив, що розганяв свиней на всі боки. «Вамбо, ну бо підведися, друже, та допоможи мені. Забіжи за пагорб та додай їм духу. Коли ти туди зайдеш, ти зможеш погнати їх, мов тих ягнят». «Чого ще?» – відповів Вамба, не рухаючись із місця. «Я пораявся у цій справі зі своїми ногами, і вони одної зі мною думки, що лізти до багнища у моєму хорошому вбранні не личило б ані моїй високошановній особі, ані моєму королівському одягові. Раджу тобі, Гурде, покликати назад Фанкса, а стадо лишити, хай робить, що само хоче. Я певний, що з ким би не зустрілися свині, чи то з юрбою вояків, чи то з розбишаками, чи зрештою із прочанами, що подорожують. У кожному разі комусь вони вже потраплять до шлунку. А винний будеш ти, рабе, що погано пильнуєш хазяйське майно». «А на лихо завдавати собі клопоту», – відповів Гурд. «Скільки не працюй, все піде клятим норманам». «Ти кажеш щиру, хоч і дуже сумну правду. Крім повітря, що ним ми дихаємо, нам нічого не лишили. Та й того нам так мало, що, здається, на те тільки воно й дається нам, щоб ми могли терпіти тягар, покладений нам на плечі. Усе, що лише є смачненького та масненького, на їхній стіл. Усе, що є гарного, їм у ліжко. Найкращі, найвідважніші наші вояки, немов на те тільки і існують, щоб іти під командування заморських воєвод, і білими кістоньками засіваються далекі краї. А тут майже нікого не лишається, хто схотів би, чи то мав би досить сили, щоб захищати сердешного Сакса. Хай живе довго і щасливо володар наш Седрік. Він один іде пробоєм». Та ж повернувся до своїх маєтків сам Редкіналд фон де Беф, і швидко доведеться нам
побачити, які нікчемні виявляться всі Сендрікові заходи. «Сюди! Сюди!» – крикнув він дужчим голосом. «Ого-го! Молодець, Фанксе! Ось уже все стадо зібралося докупи. Гарно ж ти своє діло знаєш, друже. Ніж теревені версти прислухайся-но. Хтось верхи сюди їде», – прошепотів Вамба. «Чи не везуть сюди верхівці якоїсь щасливої звістки з країни фей?» «Щоб тобі поприщило!» – вигукнув гурт. «Нащо язиком плескати, коли за кілька миль звідси чуєш, яка гроза буяє з громом та блискавкою? Чуєш, як гуркоче грім? Мені ще ніколи не доводилося бачити, щоб дощ ляв такими великими краплинами влітку. Диви, погода тиха, а дуби так і риплять. Віти тріщать, немов віщують, що ось-ось гроза гримне. Ти вмієш бути розсудливим, коли тобі забагнеться. Послухай же мене хоч раз, поспішаймо додому, щоб грозу випередити. Ніч бо жахлива буде». Кажучи це, вони пішли і погнали поперед себе за допомогою вірного Фанкса ціле стадо своїх вигодованців, що порохкували. Глава 2. Тупотіння кінських копит чути було вже виразніше. Вамба, що нетерпляче хотів мерщій побачити верхівців, не пропускав жодної нагоди спинитися дорогою. То він зривав із ліщини ще не зовсім стиглі горіхи, то оглядався за молодими селянками, що зустрічалися їм дорогою, тому верхівці швидко їх наздогнали. Їх було десь із 10. Двоє, що їхали попереду, були, здавалося, неабиякі люди. Решта ж складала їхній почет. Одразу можна було зрозуміти, хто є один із цих людей та якого він стану. Він, очевидно, був духовна особа високого сану. Убрання доводило, що він належить до цистерціянських ченців, а втім, воно було значно тонше, аніж це припускав статут його ордену. Керея та каптур із найкращого фляндрського сукна падали широкими пишними складками вздовж стрункого, хоч і тілистого стану. Вираз його обличчя можна було б назвати добрим, якби з-під звислих брів не світився хитруватий блиск хтивості. Незважаючи на монастирські статути та папські постанови, рукави одягу цього церковного вельможі були підшиті та облямовані дорогим хутром, керею застібнуто коло шиї золотою застібкою, і все вбрання було дуже гарне, навіть вишукане. Він їхав верхи на відгодованому швидконогому віслюкові, оздобленому розкішною збруєю та вуздечкою, увішаною срібними дзвіночками. Сидів він верхи так уміло, що в ньому не видко було нічого чернечого. Навпаки, почувалась звичайна невимушена спритність досвідченого їздця. Один із послушників його почту вів за вузду чудового іспанського коня, гордість андалузьких табунів. Коней цієї породи з великими труднощами, небезпекою та витратами постачали за тих часів купці людям багатим та вельможним. Кульбака та чапрак цього знаменитого коня були вкриті довгою попоною, що звисала аж до землі і була багато виговтована мітрами, хрестами та іншими церковними емблемами. Другий послушник вів в'ючного осла з ігуменським вантажем. Нарешті два ченці того ж ордену, але нижчі рангом, їхали позаду.
Супутник церковного вельможі був чоловік років за 40, худорлявий, дужий, високий та міцний. Тривала важка праця та щоденні фізичні вправи, здавалося, не лишили в його атлетичній постаті жодної лагідної риси. Вони перетворили увесь його організм, що зазнавав уже тисячі всіляких бід та був здатний легко витримати ще тисячі інших, на самі м'язи, кістки та сухі жили. На голові він мав червоного, хутром підбитого капелюха, подібного до перекинутої ступи. Обличчя йому було зовсім відкрите і викликало повагу. Тверді риси обличчя, загорілого та щорнілого, мов умурина під тропічним сонцем, були зроду різкі та виразні. У блискові його швидких, пронизливих очей можна було прочитати ціле оповідання про пережиті небезпеки та шалені пригоди. Глибокий шрам на чолі надавав ще більшої суворості його обличчю та лиховісного виразу одному окові, трохи пошкодженому тією ж самою раною. Верхнє вбрання цього верхівця, довга чернеча керея, відповідало одягові його супутника, але з червоного її кольору було видно, що верхівець не належав до жодного з чернечих орденів. Коло правого плеча був пришитий до кереї своєрідної форми хрест із білого сукна. Поверх цього вбрання було дещо, що на перший погляд здавалося невідповідним духовному одягові, а саме крицева панцирна сорочка з такими ж самими рукавами та рукавицями дуже майстерного виробу. Передня частина стегон також була вкрита панциром, коліна й ступні були захищені тонкими крицевими майстерно сполученими платівками, панцирні панчохи від ступні до колін добре захищали ноги, доповнюючи вершникове озброєння. За поясом він мав довгого, з обох боків гострого кинджала, що й був йому за єдину зброю для захисту. Він їхав на дужому верховому коні. Джура вів бойового, теж озброєного коня, у крицевому намордникові і з коротким вістрям на голові. З одного боку кульбаки висіла коротка бонова сокира, різьблена по-дамаському, з другого — вершників шолом із перами та панцирною сіткою і довгий меч, яким, звичайно, користувалися лицарі тієї доби. Другий Джура ніс спис свого пана з прапорцем, що на йому, так само, як і на кереї, був вишитий хрест. Той самий Джура тримав невеликого трикутного щита, широкого згори захищати груди і гострого внизу. Щита було запнуто червоним сукном, яке закривало лицаревий девіз. Позаду Джурів ішли ще два челядники. З чорних їхніх облич, білих тюрбанів та вбрання східного крою було видно, що вони родом з якоїсь далекої східної країни. Взагалі, у зовнішності лицаря та його почту було щось дике, чужоземне. Одяг їхній був чудовий. На смуглявих руках та ногах його східних служників були срібні обручки і на шиях срібні намиста. Руки були голі аж до ліктів, ноги від половини стегон до литок. Коні цих челядників здавалися теж чужоземні, як і їхні верхівці. Вони були арабської породи, з тонкими своїми ногами, невеличкими пасмами волосся над копитами, легкими гривами та пруткими рухами. Вони дуже різнилися від присадкуватих важких коней фляндрської та нормандської породи, що їх за тих часів розводили для верхової їзди лицарів у важких панцирах. Своєрідний вигляд цієї кавалькади зацікавив не лише самого Вамбу. Він
звернув на себе увагу також і його поважнішого супутника. Той одразу ж упізнав у ченці ігумена Жорвоського аббатства пріора Еймера, який уславився на цілу околицю як мисливий аматор бенкетів та інших насолод життя, які ще менш личили його чернечій обітниці. Але ж це мало шкодило його авторитетові. За свою щиру й веселу вдачу та поблажливість, з якою він розгрішав усі звичайні грішки, він здобув велику приязнь дворянства та вищих кіл шляхти, що багатьом з них він був родич, бо й сам походив незабиякої нормандської родини. Пріор любив полювання більш, аніж то личило б його санові, і мав найкращих на всю північну округу соколів та найшвидших хортів. Монастирські прибутки, більша частина яких була до його послуг, дозволяли йому витрати, і церковною касою він користувався, як сам хотів. Дивна зовнішність пріорового супутника та його челядників так зацікавили і здивували Вамбу та Гурда, що вони ледве розчули питання жорвоського абата, чи не знають вони, де тут можна переночувати. Їм був надто дивний, напівчернечий, напіввойовничий вигляд смуглявого незнайомого чоловіка, незвичайне вбрання та зброя його східних супутників. Та й мова, що нею було вимовлене благословення та запитання, звучала неприємно для вуха саксонських селян, хоч вони, безперечно, й зрозуміли все, що їм було сказано. «Я питаю вас, діти мої», – вимовив пріор голосніше, вживаючи говірку, що нею розмовляли поміж себе нормани та сакси, «чи немає десь у сусідстві доброї людини, яка через благочестя та ремство до матері нашої церкви не відмовиться дати у себе притулок на ніч та нагодувати двох найсмиренніших з її служників?» Це вимовив він тоном людини, свідомої свого високого чину. «Двом найсмиреннішим служникам матері церкви», – повторив сам до себе Вамба. «Я б хотів у такому разі побачити, які бувають старші». Але вголос він сказав інше. «Якщо шановні паноці шукають доброї їжі та затишного притулку, то за кілька миль далі вони знайдуть Брінкефордський монастир, де їх гідно приймуть. Коли ж вони воліють перебути цього вечора на молитві, вони мають лише звернути ось на цю вузьку просіку. Вона прямісінько приведе їх до Копмангертського скиту, що є оселею благочестивого пустельника». Пріор похитав головою у відповідь на ці пропозиції. «Друже мій», – сказав він, – «якщо дзвін твоїх балабончиків ще не зовсім заглушив твій розум, то запам'ятай, що ми, особи духовні, повинні не обтяжувати один одного взаємною гостинністю, а шукати її у мирян, даючи їм нагоду послужити Господові, вшанувавши та почастувавши виборних його служників». «Це правда», – відповів Вамба, – «хоч я й осел, проте вшанований честю носити балабончики, як і віслюк вашого преподобія. Незважаючи на це, я завжди гадав, що милосердя матері церкви та її служників, як і кожне інше милосердя, начебто мусило починатися з неї самої». «Чи покинеш ти ці нахабні жарти, йолопе?» – грізним тоном скрикнув верхівець, перебиваючи блазня. «Скажи, коли знаєш, як проїхати до... Як звати того пана, пріоре Еймере?» «Седрік», – відповів пріор. «Седрік Сакс. Скажи мені, друже мій, чи близько його замок, та чи не можеш ти показати нам дорогу туди?»
Розшукати дорогу буде нелегка справа, відповів Гурт, що аж тут уперше розтулив вуста. А до того ж, Седрікова сім'я рано лягає спати. Мовчи, ледачу, не смій казати мені таке, скрикнув лицар. Йому не вадить прокинутися та дати все, що треба, подорожнім, що й не подумають благати про гостинність, маючи право вимагати її. Не знаю, похмуро сказав Гурт. Чи зобов'язаний я показувати дорогу додому мого пана тим, хто вважає, що має право вимагати нічлігу, у той час, як усі прохають його? Ти ще сперечаєшся зі мною, рабе? Скрикнув вояка і, стиснувши острогами коня, повернув його вбік та підніс батога, щоб покарати селянина за його відповідь. Але Гурт глянув на нього диким, лиховісним поглядом і загрозливо, хоч і не поспішаючи, схопився за держака свого ножа. Лише пріор Еймер, що поставив віслюка поміж свого супутника та свинопаса, не дав щинитися насильству. Ну, бо, брате Бріяне, пригадайте, що ви не в Палестині, де ви були грозою турків та сарацин. Ми, остров'яни, не любимо зайвих ударів. Скажи мені, друже мій, мовив він до вамби, кидаючи йому дрібну срібну монету, де дорога до Седріка, Сакса? Повірте, ваше преподобіє, відповів блазень, сарацинська голова вашого шановного товариша так налякала мене, що мені памороки забило, вряд чи я сам зможу дістатися туди цієї ночі. Ну, покинь, сказав абат. Ти зможеш показати нам дорогу, коли тільки схочеш. Цей панотець все життя своє бився із сарацинами за гроб господинь. Він належить до ордену хрестоносців-церковників, про яких ти, певно, чув. Він напівчернець, напіввояка. Якщо він напівчернець, сказав блазень, то йому навряд чи годиться так поводитись із зустрічними. Та хай вже по-вашому буде. Їдьте цією дорогою просто наперед до хреста, що на лікоть підноситься над землею, потім візьміть ліворуч, бо ж там коло хреста сходяться разом аж 4 шляхи, і я гадаю, що ваші преподобія встигнуть знайти собі притулок перше, аніж гроза гримне. Абат подякував йому, і верхівці, стиснувши коней острогами, вихором помчали дорогою. Скоро звук копит затих у далині, Гурт сказав своєму товаришеві: «Ну вам бо, якщо панотці послухаються твоєї розумної поради, навряд чи дістануться вони до Родервуда». «Звичайно», – сказав, вищиряючи зуби блазень, «та натомість вони зможуть доїхати до Шеффілда, а він для них чим поганий? Добрий би з мене був мисливець, коли б я показав собаці, де ліг олень, якщо я не хочу, щоб він того оленя спіймав». «Твоя правда», – сказав Гурт. «Було б погано, коли б Еймер побачив леді Ровену, та ще гірше, коли б Седрік, як він цього, видно, жадав, посварився із цим воякою ченцем. Але ж, як ми добрі челядники, нам найкраще слухати, бачити і мовчати». Вершники, лишивши вамбу з Гурдом далеко позаду, продовжували розмову нормано-французькою мовою, яку вже починали що далі, то більше вживати вищі класи населення, крім небагатьох, що пишалися зі свого саксонського походження. «Що означає брутальне нахабство цих людей?» – спитав хрестоносець Пріор. «І чому ви не дали мені повчити цих грубіянів?»
Ну, що там, брате Бріяне, відповів пріор. Один із них дурень, отже не можна сподіватися від нього розумної відповіді, а другий належить до тої лихої, лютої, завзятої породи, що ще й досі зустрічається поміж нащадків переможених саксів. Вони бо не знають іншого щастя, як усіма способами виявляти свою ненависть до переможців. Я швидко навчив би його ввічливості, зауважив Бріян. Я звик поводитися з отакими людьми. Наші турецькі полонені, люті та дикі не гірше цього, але ж, пробувши зо 2 місяці в моєму домі, під доглядом мого челядника, вони робилися слухняні та лагідні, готові виконувати все, що тільки їм наказують. Звичайно, сере, доводиться стерегтися отрути та кинджала. Вони охоче користуються з того, коли скоро трапиться для цього нагода. Так, у кожній країні свої порядки та звичаї, відповів пріор Еймер. Та не кажучи вже про те, що з тусанами нам не пощастило б здобути з них будь-яких відомостей про те, як дістатися до Седрікової оселі, навіть коли б ми якось і розшукали самі туди дорогу, напевно, довелося б серйозно посваритися з цим Седріком. Не забувайте того, що я сказав вам. Цей багатій Френк Лейн, чванько, запальний, недовірливий та гнівливий. І він ворожий до баронів і навіть до своїх сусід Реджинальда, Франдебефа та Філіпа Мальвуазена, які й самі не люблять жартувати. Він так уперто захищає привілеї свого роду і не соромиться, а навпаки, так пишається своїм відомим саксонським походженням, що всі звуть його Седріком Саксом. Ви, пріоре Еймере, сказав лицар, знавець жінок, досвідчені у питаннях вроди та справ кохання, а ця славетна Ровена мусить бути дуже вродлива, щоб урівноважити в мені самовідданість та стриманість, які, очевидно, будуть потрібні мені, якщо я хочу здобути прихильність такого впертого сакса, який, з ваших слів, її батько Седрік. Седрік не батько їй, відповів пріор, далекий родич. Вона шляхетнішої крові, як він, проте він опікується нею і, здається, сам узяв це на себе. А втім, вона дорога йому, як рідна дочка. Щодо її вроди, швидко ви матимете змогу побачити самі, і якщо ніжна цера її обличчя та величний, хоч і лагідний вираз її синіх очей не проженуть з ваших думок чорнооких дівчат Палестини, тоді майте мене за невірного бусурмана, а не за щирого сина церкви. Коли ми зважимо на вазі вашу вславлену красуню, сказав хрестоносець, і вона виявиться надто легка, сподіваюся, ви пам'ятаєте наш заклад? Золотий ланцюг з мого боку, відповів пріор, а з вашого 10 барил кіоського вина. Вони мої. Це так певно, наче вони вже лежать у монастирських льохах. Але ж за суддю буду я сам, продовжував лицар, і маю сам визнати, що такої красуні не бачив цілий рік, починаючи від самих зелених свят. Адже така була наша умова. Пріоре, вашому ланцюгові загрожує небезпека. Він оздоблюватиме мого нагрудника під час турніру в Ейжбі де Лазуш. Виграйте його чесно, сказав пріор, і тоді носіть собі на добре здоров'ячко. Але ж послухайте моєї поради, брате. Тримайте язика за зубами. Якщо Седрік Сакс образиться, а він дуже вразливий щодо цього, він не вшанує ані вашого лицарського чину,
ані мого високого сану, і вмить вижене нас із дому і пошле ночувати вкупі з жайворонками у лісі, хоч би під самісіньку ніч. І обережно поглядайте на Ровену. Якщо він відчує тут хоч найменшу тривогу, ми загинули. Кажуть, він вигнав з дому свого єдиного сина за те, що той наважився глянути закоханими очима на цю красуню. Гаразд, ви сказали досить, відповів лицар. Сьогодні ввечері я стримуватимусь і поводитимуся чемненько і пристойно, мов соромлива дівчина. Але ж не бійтесь, не вижене нас Седрік. Я з моїми джурами маємо досить сили, щоб здобути собі нічліг. Не слід заходити так далеко у своїх вчинках, відповів пріор. Але ж ось повалений хрест, той самий, що про нього казав нам блазень. Та ніч така темна, що не видко, якою дорогою нам їхати. Здається, він казав нам, треба взяти ліворуч. Праворуч, заперечив Бріян. Я дуже добре пам'ятаю. Ліворуч, звичайно, ліворуч. Я пам'ятаю, як він показав туди своїм дерев'яним мечем. Це так, але ж він тримав меча у лівій руці і показував праворуч, уперто казав хрестоносець. Кожний з них уперся, не поступаючись іншому, як це, звичайно, буває в таких випадках. Спитали в почту, але ж він був у той час далі і не чув вамбових слів. Нарешті Бріян, зауваживши щось у пітьмі, скрикнув. Тут хтось спить? Чи то лежить мертвий на підніжку Христа? Гуго, ану збуди його кінцем списа. Ще не встиг той виконати наказ, як людська постать, підвівшись із землі, вимовила щирою французькою мовою. Хто б ви не були, це неввічливо з вашого боку перешкоджати моїм думкам. Ми лише хотіли спитати тебе, сказав пріор, де дорога до Родервуда, маєтку Седріка Сакса. Я сам іду туди, відповів подорожній. І якби мені кінь, я провів би вас туди. Легко збочити з дороги, ну а мені вона добре відома. Ми подякуємо тобі та нагородимо, друже мій, сказав пріор, якщо ти щасливо доведеш нас до Седрікового замку. Він наказав одному із своїх челядників пересісти на коня, що його вели на поводі, а свого дати незнайомому. Провідник вибрав шлях, протилежний тому, який навмисно вказав був вамба, щоб спантеличити подорожніх. Ця стежка швидко довела їх до лісної гущавини. Кілька разів її перетинав струмок. Наближатися до нього через болотяний ґрунт було дуже небезпечно. Та незнайомий щасливо вивів подорожніх на широку дорогу. Показавши невелику, низьку, неправильної форми будівлю, що була в кінці алеї, він сказав до пріора: «Ось Родервуд, оселя Седріка Сакса». Ця звістка була дуже приємна Еймерові, що під час переїзду через небезпечне багнище дуже хвилювався. Заспокоївшись, чернець спитав провідника, хто він є та звідкіля. «Я прочанин, оце щойно повернувся із святої землі», – відповів той. «Краще було б тобі лишатися там і битися за визволення гробу Господнього», – зауважив лицар. «Ваша правда, вельмишановний пане лицарю», – відповів прочанин, якому зовнішність його бесідника була наче добре відома. «Але ж, як ті, хто дав обітницю врятувати святе місто, подорожують тут так далеко від тих місць, де їм належало б бути, що ж ви дивуєтеся, що мирний селянин, як ото я,
відхиляється від справи, яку вони покинули. Пріор утрутився, щоб вчасно спинити гнівний рух хрестоносця, і спитав провідника, як це він не забув за такий тривалий час дорогу у цім лісі. «Я народився у тутешніх місцях», – відповів провідник. У цей час вони дісталися до Седрікової оселі. Це була низька неправильної форми будівля з кількома подвір'ями чи загородами, що оточували значний шматок землі. Будівля ця відрізнялась своєю архітектурою від високих, захищених баштами замків нормандських дворян. Але ж і Родервуд був фортеця. Інакше бо за тих тривожних часів оселя щодня могла б бути пограбована та спалена. Глибокий рів, наповнений водою із сусіднього струмка, оточував усю садибу, подвійний тин або палісад із загострених кілків, нарубаних у сусідньому лісі, захищав зовнішній та внутрішній береги рову. Входити треба було із заходу крізь зовнішній тин. Вхід цей сполучався підйомним мостом з таким самим входом у внутрішній загороді. Було вжито деяких заходів перестороги для захисту воріт, а саме на кожному розі були споруджені приміщення, де могли перебувати під час ворожого нападу стрільці з луку або ж пращники. Перед входом лицар голосно засурмив у свого рога. Дощ, що так довго загрожував, полився тепер, мов з відра. Глава 3. У залі, височінь якої зовсім не пасувала до надзвичайної довжини та широчині її, стояв довгий дубовий стіл з грубо обтесаних, ледве виструганих дощок. На ньому було подано вечерю. Сволоки та крокви даху, вшитого дошками та соломою, відділяли внутрішні помешкання від неба. У кожнім кінці зали було по величезному камінові, але димарі були складені дуже невміло, і дим вільно стелився по кімнаті. Од вічного чаду крокви та сволоки похмурої зали щорніли і взялися чорним шаром. По стінах кімнати розвішана була вояцька та мисливська зброя, половинчаті двері по кутках вели до інших помешкань великої будівлі. Інші частини оселі мали на собі відбиток тої грубої простоти саксонської доби, простоти, що в ній так кохався і пишався з неї Седрік. Долівка була з глини, мішаної з землею, і так втоптана, що зробилась зовсім тверда, як ото на наших токах. Чверть підлоги була вища на 1 ступінь, і це місце, що його звали естрадою, було призначене для найголовніших членів родини та найпочесніших одвідувачів. Стіл у цій частині застелено було червоним сукном, на естраді стояли важкі фотелі та стільці з різьбленого дуба, а над ними підносився суконний намет, що захищав почесні місця від негоди, надто від дощу, що місцями проходив крізь кепсько збудований дах. Стіна на всю широчінь естради була вкрита завісами, а долівка застелена килимом, і те й друге було оздоблене різнокольоровою барвистою вишивкою. Поза естрадою не було намету, кепсько вимащені стіни були голі, на чорній земляній долівці не було килима, на столі жодної скатертини, і замість стільців стояли незграбні важкі лави. Біля столу, саме посередині, стояло 2 фотелі, трохи вищі від решти, для хазяїна та хазяйки дому, які пильнували того, щоб гостей добре приймали та частували. Тому фотелі ці звалися
почесним саксонським прізвищем, що означало «розподілювач хліба». Біля кожного з цих фотелів було маленьке підніжжя, різьблене та обкладене слоновою кісткою. На одному з цих фотелів сидів Седрік Сакс. З обличчя володаря замку було видно, що в нього щира, але запальна та нетерпляча вдача. Це був чоловік середній на зріст, плечистий, з довгими руками і дужий, як людина, що звикла до труднощів мисливського життя або до війни. Його широке, сміливе обличчя, великі, блакитні очі, що мали щирий відвертий вираз, чудові зуби і гарної форми голова надавали йому простодушного вигляду, який часто-густо можна спостерігати у людей нервових та запальних. Весь він був немов напоготові. Його довге золотаве волосся з проділом від маківки до чола було зачесано на обидва боки і падало аж до плеч. Сивина була мало помітна, хоча Седрікові вже минав 6-й десяток. Убрання його складалося з ясно-зеленої туніки, облямованої навколо шиї та по рукавах білячим хутром. Ця туніка була вдягнена поверх спіднього вбрання, що щільно прилягало до тіла. Штани йшли лише до колін, коліна ж були голі. На ногах він мав постоли, як у селян, але з кращого матеріалу. Вони застібувалися спереду золотими застібками, на руках він носив золоті обручки, а навколо шиї – нашийник з того ж самого дорогоцінного металу. Стан його підперезано поцвяхованим поясом, а за поясом він мав короткого, прямого, на два боки гострого, шпичастого меча. За фотелем висіла підбита хутром керея червоного сукна та багато розшитий капелюх з такого ж самого сукна, що доповнювало вбрання багатого поміщика. Короткі вила з широкою блискучою крицевою клюгою були притулені до спинки його фотелю. Вони були йому, коли він виходив з дому, і за ціпка, і за зброю, залежно від обставин. Кілька челядників дивилися йому в очі і чекали на накази. Тут таки були 3 великі кошлаті хорти і стільки ж дойд. Собаки нетерпляче чекали на вечерю. Сірий вовкодав, користуючись із привілею розпещеного улюбленця, ліг коло самісінького фотелю і раз у раз чи то клав свою величезну кошлату голову на коліна Седрікові, чи то всовував свою морду йому під руку. Та хазяїн, зрештою, прогнав його, грізно скрикнувши: «Лягти! Балдере! Зараз же лягти! Мені сьогодні не до жартів з тобою». Седрік був у кепському настрої. Леді Ровена щойно повернулась після вечірні з далекої церкви і змінила одяг, бо дуже змокла від зливи. Досі не було нічого чути про Гурда, що давно вже мусив повернутися разом зі своїм стадом з лісу, і це турбувало Седріка. Більше бо частина багатства саксонських володарів полягала в численних стадах свиней, і загроза їх втрати була серйозною небезпекою. Крім того, саксонський володар нетерпляче чекав на улюбленого свого блазня Вамбу, що його жарти завжди були Седрікові до душі за вечерею, та до пива й вина, що їх він щодня випивав чимало. До того ж із вечерею спізнилися, за столом не було хазяйки. «Що це так забарилась леді Ровена?» – спитав він служницю, що подавала йому срібний келих з вином, аби його заспокоїти. «Їй лишилося тільки перемінити серпанок на голові», – відповіла служниця. «Адже ви й самі не хотіли б, щоб вона сіла до столу в капелюсі та кереї. А на все графство немає жодної леді, яка б одягалася швидше від моєї пані». «Скажи в ім'я 10 дияволів», – знову звернувся Седрік до служниці,
через що той гурт так довго не повертає з поля? Боюся, що ми почуємо погану звістку про стадо. Він завжди був вірний та обережний служник, і я мав його на увазі для кращої посади. Я призначив би його, либонь, на джуру. Освальд, виночерпець, скромно зауважив, що ще не минуло й години після вечірнього дзвону, який був сигналом для того, щоб скрізь гасили вогні. Мабуть, він зачепив питання дуже неприємне для саксонського вуха. «Чорти б ухопили!» – скричав Седрік, «того дзвона, що наказує гасити вогні, і того клятого тирана, що вигадав це, і того боягуза раба, саксонський язик якого повернувся вимовити слово таке огидливе для саксонського вуха. «Гасити вогні!» – додав він, звівши дух. «Так, гасити вогні! Примушувати чесних людей гасити вогні для того, щоб злодіям та харцизам було видніше у пітьмі? Ось побачите, я почую, що моє стадо погнала якась зграя голодних розбишак, щоб поласувати ним. Цим лише вони й можуть прогодуватися. Мій вірний раб забитий, добро моє пограбоване, а Вамба? Та де ж цей Вамба? Здається, хтось із вас сказав, що він пішов разом з гурдом. Що далі, то краще. І саксонського блазня забрали служити нормандському баронові. «Ах, Вілфреде, Вілфреде!» – скрикнув він тихшим голосом. «Якби ти задушив твою нерозумну пристрасть, старий батько твій не був би тепер подібний до самотнього дуба, що простягає свої засохлі беззахисні віти назустріч лютій бурі». Ця згадка, здавалося, завдала йому тяжкого суму. Раптом почувся звук рогу, і це перебило Седрікові думки. На звук цей голосно завили та загавкали всі собаки, що були в залі, та 20 чи 30 інших, що були по інших помешканнях замку. «До воріт, хлопці!» – скрикнув Сакс. Скоро гамір вщух настільки, що челядники могли почути його голос. «Довідайся, що означає цей ріг. Мабуть, це звістка про якусь крадіжку чи розбій у моїх володіннях». Менш як за 3 хвилини сторож повернувся і сказав, що пріор Еймер Жорвоський та добрий лицар Бріян де Буа Гільбер, командир хороброго і шановного ордену хрестоносців, з невеликим почтом прохають гостинності та нічлігу. Вони заблудилися, їдучи на турнір, що має за 2 дні відбутися недалеко Ешбі-де-Лязуш. «Еймер, пріор Еймер, Бріян де Буа Гільбер», – пробурчав Седрік. «Обидва нормани. Проте норман чи сакс – це однаково. Родервуд нікому не відмовляє в гостинності. Ми раді гостям, якщо вони вже вирішили спинитися тут. Хоч краще було б, коли б вони проминули мій замок. Але ж не можна лаяти тих, хто просить ночівлі та вечері. Піди ж, Гіндеберте, – мовив він, звернувшись до одного з челядників, шафаря, що стояв позаду нього з білою палицею в руках. Візьми із собою 6 челядників та проведи подорожніх до кімнат для гостей. Подбай про їхній почет, їхніх коней та ослів, скажи їм, що Седрік сам вийшов би їм назустріч, якби не був зв'язаний обітницею ніколи не сходити зі свого місця більш як на 3 кроки назустріч тим, у кого в жилах не тече кров саксонських королів. Іди, зроби все, що треба. Хай вони не зможуть сказати, що саксонський мугир бідний та скупий. Шафар з кількома челядниками вийшов виконати хазяйський наказ.
Пріор Еймер, повторив Седрік, звертаючись до Освальда. Якщо не помиляюся, брат Джилля де Мольверера, теперішнього лорда Мідльгемського, що незаконно загарбав собі спадщину Мідльгемів. А як звуть цього хрестоносця? Бріян де Буа Гільбер. Буа Гільбер, повторив Седрік тихим голосом людини, що часто густо розмовляє сама з собою. Буа Гільбер. Це ім'я дуже відоме як з гарного, так і з поганого боку. Чути, він найсміливіший лицар свого ордену, але ж заплямований гордощами, чванливістю, жорстокістю, всіма вадами цього ордену. Це людина з безжалісним серцем, що не знає ані страху земного, ані страху небесного. Так каже небагато тих, що їм пощастило повернутися з Палестини. Та що ж, адже ж це на одну єдину ніч, хай же й він буде бажаний гість. Освальде, відкрий-но барило найстарішого вина, подай найкращого меду, найміцнішого пива, дорогого люрету, іскристого сидру, найзапашнішого пігменту, наливай найбільші келихи, хрестоносцям та абатам до вподоби, гарне вино й добра чара. Елгіто, скажи леді Ровені, що ми не сподіваємося її сьогодні ввечері до зали, якщо вона сама не матиме охоти вийти до нас. Звичайно, пані, схоче вийти, швидко відповіла Елгіта. Вона завжди прагне почути останні новини з Палестини. Седрик гнівно подивився на сміливу дівчину, але ж Ровена та вся її прислуга мали особливі привілеї у домі і могли не боятися Седрікового гніву. І він лише сказав: «Ти, дівчино, помовчуй. Тобі личить тримати язика в роті. Перекажи, що я сказав своїй пані, а вона хай вже робить, як сама знає. Принаймні у цім домі Альфредів нащадок панує, як гідно принцесі». Елгіта вийшла із зали. «Палестина», – повторив Сакс. «Палестина. Як багато людей прислухається до оповідань безпутних хрестоносців та лицемірних прочан про цю фатальну країну. І я питав би, і я розпитував би, і тремтячи прислухався б до тих теревенів, якими хитрі заброди вміють видурювати в нас нашу гостинність. Але ж ні, неслухняний син, не син мені більше. Я постільки ж мало турбуюся його долею, як долею останнього з мільйонів вояків, що начепили Христа собі на плечі та рушили у криваву злочинну війну, яку вони звуть виконанням волі Божої». Він насупив брови і на хвилину втупив очі в землю. Коли він їх звів, половинчасті двері в глибочині зали відчинилися навстіж, і гості, перед якими йшов шафар із палицею та 4 челядники із запаленими смолоскипами, увійшли до зали. Глава 4. Гості причепурилися, вдягли краще своє вбрання, що виблискувало коштовним камінням та дороге взуття. Надто змінилась хрестоносцева зовнішність, і в новому своєму вбранні він здавався ще чванливіший. Позаду цих осіб почтиво йшов їхній почет, а трохи далі провідник, що мав вигляд звичайнісінького прочанина. Плащ із кострубатої чорної тканини був йому за одяг, грубезні постоли з реміннями на голих ногах, широкий великий капелюх з пришитими до його крис черепашками закінчували його одяг. У руках він мав ціпка із залізним наконечником
та пальмовою гіллячкою коло держака. Він зайшов до зали тихесенько, останній в юрбі, підійшов до лави, що стояла біля самого димаря одного з камінів, і, здавалося, почав сушити свій одяг. Седрік підвівся і зустрів гостей, як люб'язний, але свідомий своєї неабиякої гідності господар. Він зійшов з підвищеної частини зали і, виступивши на 3 кроки наперед, чекав, доки вони наблизяться. «Мені дуже шкода, шановний пріоре, – сказав він, – що обітниця, яку я дав, не дозволяє мені йти далі в домі моїх предків, навіть коли мені доводиться зустрічати таких гостей, як ви і цей хоробрий лицар святого храму. Дозвольте також прохати вас вибачити, що розмовляю з вами своєю рідною мовою. Прошу і вас, якщо ви знаєте її, також розмовляти зі мною цією мовою. Інакше можете розмовляти нормандською, я так володію цією мовою, що зможу зрозуміти вас». «Обітниць, – відповів абат, – не можна ламати, шановний Френклейне, чи дозволите сказати, шановний Тане, хоч ця назва й застаріла. Обітниці – це зв'язок наш з небом, тому, як сказав я, їх не можна ламати, якщо тільки мати наша свята церква не розв'яже їх. Що ж до мови, я охоче розмовляю цією мовою, що нею розмовляла шановна моя бабка Гільда Мідльгемська». Коли пріор скінчив свою примирну промову, товариш його промовив гострим та чванливим тоном: «Я розмовляю завжди французькою мовою, мовою короля Річарда та його дворянства. Але я також розумію англійську мову і можу розмовляти з тубільцями». Седрік подивився на нього тим гарячковим, нетерплячим поглядом, який майже завжди запалювався йому очі, коли він у думках порівнював стан 2 народів, що перебували у суперництві один з одним. Але, пригадуючи про обов'язок гостинності, він здолав своє обурення, рухом руки запросив гостей зайняти 2 фотелі, поставлені обік його фотелю, хоч трохи нижче, і зробив знак, щоб давали вечеряти. Поки челядники поспішали виконати Седріків наказ, він помітив свинопаса Гурда, що із своїм товаришем щойно увійшов до зали. «Покликати сюди ледарів!» – нетерпляче скричав Сакс, і коли винні зійшли на вищу частину кімнати, звернувся до них. «Що це ви, негідники? Чого пізньої ночі вештаєтеся? Пригнав ти отару додому, Гурде? Чи залишив її нікчемо в руках розбишак та волоцюг?» «Отара живісінька й цілісінька, коли така твоя ласка», – відповів Гурд. «Та не така моя ласка, – казав далі Седрік, – щоб сидіти тут і турбуватися про отару. Дивись, заплатиш ти мені кайданами та в'язницею». Гурд, знаючи гнівливу вдачу свого пана, добирав собі виправдання, але ж блазень відповів за себе і за свого товариша. «Правду сказати, дядьку Седріку, ти сьогодні і нерозумний, і нерозсудливий». «Що?» – скричав Тан. «Я не кажу відвести тебе до сторожки і добре віддубасити, щоб ти знав своє місце, дурню». «Але ж за що, дозвольте без спитати, хочеш ти закувати у кайдани бідолаху Гурда, коли в усім винний його пес Фангс? Я готовий присягтися, що ми й на хвилину не забарилися у дорозі, скоро встигли зігнати докупи отару, а Фангс не спромігся на це аж до дзвонів на вечірню». «Так
Повісь Фанкса, якщо він винний, сказав Седрік, різко обернувшись до свинопаса, і заведи собі іншого пса. Пробач, дядю, казав далі блазень, це буде несправедливо. Не Фанкс бо винний, що він скалічений і не може зігнати отару, а той, хто відрубав йому передні пазурі. Якби попереду спитати, якої думки про це сам Фанкс, навряд чи він згодився б на таку операцію. А який же це нахаба наважився отак скалічити пса мого раба? Скипівши гнівом, запитав Сакс. Хто? Та старий Гілберт, відповів Вамба. Ловець сера Філіпа де Мальвуазена. Він спіймав Фанкса, коли той гасав лісом, і запевняв, що пес, мовляв, женеться за звіром і ламає дрова володаря лісу. Ай, чорти заберуть Мальвуазена та його ловця, скрикнув Сакс. Я доведу йому, що ліс розмежований у згоді із законами Великої лісної хартії. Але ж досить про це. Чуєш, Гурде? Здобудь собі іншого пса. І якщо ловець до того пса хоч пальцем доторкнеться, я відучу його стріляти. Хай я вславлюсь, як боягуз, якщо не відітну йому великого пальця на правій руці, не натягувати тоді йому більше тятиви самострілу. Даруйте мені, шановні гості, я тут в оточенні ворогів. Перед вами скромна вечеря, хай щирість господарева буде за присмаку до вбогої їжі. Але їжа, подана на стіл, зовсім не потребувала, щоб господар прохав вибачити його. На нижньому, простішому столі стояла свинина, приготована різними способами, м'ясо, оленяче, козяче та заяче, різні сорти риби, пироги й різне варення з овочів та меду. Була ще сила дрібної дичини, подавали її не на блюдах, а на невеликих дерев'яних рожнах. Пажі та челядники підносили її кожному гостеві, і той різав собі скільки хотів. Біля кожної особи великого сану стояв срібний келих, за звичайним столом пили з великих рогів. Скоро почали вечеряти, як Шафар, раптом піднісши свою палицю, голосно промовив: «Увага! Місце леді Ровені!» Бокові двері в горішньому кінці зали відчинилися, і Ровена у супроводі 4 служниць увійшла до зали. Седрік, здивований і, мабуть, не дуже задоволений цього разу, що його вихованка з'явилась привселюдно, поспішив їй назустріч і, додержуючи всіх належних церемоній, шанобливого етикету, підвів її до високого фотелю, що стояв праворуч від його місця і призначений був для господині дому. Побачивши її, всі підвелися. Вона відповіла на привітання мовчазним уклоном і сіла на своє місце за столом. Перше, ніж вона встигла сісти, хромовник прошепотів пріорові: «Не носити мені вашого золотого ланцюга на турнірі. Хіоське вино ваше». «Чи ж не казав я вам?» – відповів пріор. «Але стримайтеся у своєму захопленні. Френк Лейн дивиться на вас». Незважаючи на цю пересторогу, Бріан де Буа Гільбер не зводив очей з чарівної саксонки. Ровена була висока на зріст і надзвичайно струнка. Ясні блакитні очі під густими темними бровами надавали їй особливого виразу, лагідного і водночас величного. Розкішне її волосся, каштаново-русяве на колір, було вигадливо завите у нещисленні пуклі. При цьому, безперечно, мистецтво намагалося допомогти природі. Ці пуклі
обвішані коштовними каміннями, вільно розсипалися по плечах, доводячи шляхетність походження дівчини. Золотий ланцюг, що до нього було причеплено ладанку з того самого металу, висів на шиї, на своїх голих руках мала вона обручки, одягнена вона була у нижню спідницю та світло-зелену шовкову камзолу. Поверх цього вона мала довге й широке вбрання, що висіло аж до підлоги, з широкими рукавами, що доходили ліктів. Вбрання було кармазинове на колір, з найтоншої бавовняної матерії. Гаптований золотом шовковий серпанок був прип'ятий до коміра і міг за бажанням затуляти обличчя й груди за іспанською модою, чи то обгортати гарними брижами плечі. Скоро Ровена помітила палкий погляд лицаревих очей, що блищали з-під чорних брів, мов той жар. Вона одразу затулила обличчя серпанком, немов бажаючи показати лицареві, що їй неприємний його зухвалий погляд. Седрик одразу помітив цей рух і зрозумів причину його. «Сере лицарю», – казав він, – щоки наших саксонських дівчат так мало звикли до сонця, що навряд чи вони можуть стерпіти занадто пильний хрестоносців погляд. «Якщо я образив когось, – відповів Бріян, – я прошу мене вибачити. Тобто я прошу вибачення в леді Ровени. На більше не дозволяє мені моя гордість». «Леді Ровена, – сказав пріор, караючи сміливість мого друга, карає воднораз нас усіх. Дозвольте сподіватися, що ви не будете такі жорстокі в блискучому оточенні на турнірі». «Ще не вирішена справа», – відповів Седрік. «Чи поїдемо ми туди взагалі? Мені не до вподоби ці суєтні свята, що були невідомі моїм предкам за тих часів, коли Англія була вільна». «Принаймні, дозвольте сподіватися, – сказав пріор, – що вкупі з нами вам легше буде наважитися туди поїхати. Коли по дорогах тепер так небезпечно, не слід відмовлятися від товариства сера Бріяна де Буа Гільбера». «Сере пріоре, – відповів Сакс, – їздивши досі по нашій країні, я не вдавався до сторонньої допомоги, покладаючись лише на свій добрий меч та вірних челядників. П'ю цього келиха за ваше здоров'я, сере пріоре. Сподіваюся, що ви оцінили його як належить, і дякую вам за вашу ласку. Якщо ж ви, – додав він, – неухильно додержуєте свого чернечого статуту і п'єте лише кисле молоко, я сподіваюся, що ви цього разу поступитеся для мене вашими правилами». «Ні, – відповів пріор, посміхаючись, – лише перебуваючи в своїх аббатствах, уживаємо ми солодкого чи то кислого молока, а коли ми поміж звичайних людей, мирян, ми наслідуємо мирських звичаїв. Тому я відповідаю келихом цього самого доброго вина на вашу здравницю. Слабке ж питво лишаю молодшій братії». «А я, – сказав храмовник, наливаючи собі келиха, – п'ю за здоров'я гарної Ровени. Відтоді, коли її однойменниця завела це ім'я, в Англії не було дівчини гіднішої такої честі». «Оближте вашу надто велимовну ввічливість, сере лицарю», – сказала Ровена, з гідністю не відкриваючи свого обличчя. «Натомість я хочу попрохати вас сповістити нас про останні новини з Палестини. Це багато цікавіша англійським вухам річ, ніж усі компліменти, що ви їх
засвоїли через те, що виховувалися у Франції. «Що сказати вам цікавого про Палестину, леді?» – відповів сер Бріан де Буа-Гільбер. «Крім того, що чутки про замирення із Саладіном стверджуються». Його перепинив Вамба. Він сидів на своєму звичайному місці, за 2 кроки за фотелем свого пана, який часом давав йому свої недоїдки. Ласка, якою блазень ділився з улюбленими псами, що сиділи теж тут. Спинка призначеного блазневі стільця була оздоблена ослячими вухами. Вамба сидів за маленьким столом, спершись п'ятами об підніжжя і, примруживши очі, спритно користувався з першої ліпшої нагоди, щоб утяти якийсь задирикуватий жарт. «Через ці замирення з невірними я дуже старішаю», – скричав він, незважаючи на те, що так сміливо перепиняє гордовитого лицаря. «Яким це чином, шахраю?» – спитав Седрік, що, видно, був готовий лагідно поставитися до блазневого жарту. «За своє життя, – відповів Вамба, – я пам'ятаю 3 замирення, і кожне з них мало тривати 50 років. Отже, за найпростішою лічбою, мені тепер принаймні 150 років». Розмову перепинив воротар, з'явившись повістити, що якийсь незнайомий коло воріт благає пустити та прийняти його. «Хай увійде, хто б він не був», – сказав Седрік. «Така негодяна ніч, як ця, примушує навіть диких звірів слухняно збиратися докупи та шукати притулку в людини, їхнього смертельного ворога, щоб не загинути від бурі. Пильнуй, Освальде, щоб йому дали все, що треба». Шафар вийшов із зали, поспішаючи виконати наказ свого пана. Глава 5. Освальд повернувся, прошепотів на вухо своєму господареві. «Це єврей. Він зве себе Ісааком з Йорку. Чи повинен я пустити його до зали?» «Діво Маріє!» – вимовив абат, перехрестившись. «Невірний єврей наблизиться до мене». «Що?» – скрикнув хрестоносець. «Єврей за моєї присутності? Цього я не можу дозволити». «Сказати по честі, – зауважив Вамба, – помітно, що хрестоносці прихильні до єврейських грошей та щось не дуже люблять самих євреїв». «Тихше, шановні гості, – сказав Седрік, – моя гостинність не може зважати на це. До того ж я нікого не примушую розмовляти чи їсти вкупі з ним. Дайте йому окремого стола і нагодуйте, або хай він сяде разом з чужоземцями в чалмах». «Пане бароне, – заперечив лицар, – мої сарацинські полонені щирі мусульмани і так само гребують товаришувати з євреями, як і перший ліпший християнин». «Правду кажучи, – сказав Вамба, – я не розумію, чому Магометові прихильники мають право на перевагу перед народом, що його колись обрав сам Бог». «Цить!» – сказав Седрік. «Ось він іде». Залякано, із засоромленими уклонами увійшов високий, худорлявий старий чоловік. Риси його обличчя виразні та правильні, орлячий ніс, гострі чорні очі, високе, все в зморшках чоло, довге сиве волосся і борода справляли гарне враження. Одяг незнайомого, що багато потерпів від негоди, складався з простого рудуватого плаща з багатьма згортками, під ним була темно-червона туніка. На ногах були великі, обшиті хутром чоботи, а навколо стану пояс, що на ньому висів
невеликий ніж та скринька з приладдям, щоб писати. Але ж чоловік цей не мав жодної зброї. На голові був високий чотирикутний жовтий капелюшок своєрідного вигляду, що його наказано було носити євреям, щоб відрізнятися від християн. Він смиренно зняв його, вийшовши до зали. Седрік холодно кивнув головою у відповідь і показав йому на нижній кінець столу, де, проте, ніхто не хотів звільнити йому місце. Ісаак розгублено стояв посеред зали, аж доки прочанин, що сидів коло каміну і соромився через те, як зустріли єврея інші, поступився йому своїм місцем і сказав: «Старий, сідай-но сюди. Мій одяг, бо вже висушений, і я задовольнив свій голод, ти ж весь змок і голодний». Це мовивши, він позгрібав та роздмухав жар від дров, що вже догорали у каміні, взяв з великого столу миску з гарячою стравою та шматком вареної козлятини, поставив їх на стіл, за яким вечеряв сам, і пішов в інший куток зали, ближче до горішнього краю стола. Абат із Седріком тим часом все говорили про полювання. Леді Ровена розмовляла з однією своєю служницею, а чванливий хрестоносець, дивлячись то на єврея, то на саксонську красуню, глибоко поринув у свої думки. «Я дивуюся, шановний Седріку, – сказав абат, провадячи далі розмову, – чому ви, хоч і були дуже прихильний до своєї рідної мужньої мови, не вживаєте також мови нормандсько-французької, принаймні тоді, коли розмова йде про полювання та про все, що його стосується. Повірте, жодна мова не може зрівнятися з нею багатою різноманітністю висловів, що їх вживають аматори полювання». «Добрий патере Еймере, – відповів Сакс, – треба вам знати, мене не дуже цікавлять ці заморські тонкощі. Можна й без них мати чудову розвагу в лісах. Я сурмлю в роги, спускаю свою шворку, луплю шкуру із зацькованого звіра і розрізую його на четверо, не вживаючи нової вигаданої говірки. Випиймо, пане лицарю, по келиху, налийте келиха Ябатові, і я озирнуся років на 30 назад та розповім вам щось інше. Хоч який був би за тих часів Седрік Сакс, англійська його мова не потребувала вишуканих висловів французьких трубадурів. Поля боїв можуть сказати вам, чи далеко було чути войовничий крик саксів у лавах шотландського війська за пам'ять хоробрих, що билися там. Вип'ємо, гості мої. Але ж уже немає на світі наших бардів, – казав далі він. Подвиги наші забуті, бо ж замість них виславлюються тепер подвиги іншого племені, наша мова. Навіть ім'я наше швидко гинуть, і сумує за цим лише один, всіма залишений старий. Виночерпію, наливай келихи. На честь міцних у бою, кращих та найхоробріших у Палестині з-поміж усіх вояків Святого Христа. Не годиться відповідати на це тому, хто носить цього знака, – сказав сер Бріан де Буа-Гільбер. Але ж скажіть, кому з хрестоносців, крім зв'язаних присягою лицарів Святого Гроба, належить пальма першості? Мені здається, друже Седріку, – сказав Вамба, втручаючись у розмову, що коли б Річард Левове серце був такий розумний,
що послухався б моєї дурної поради, він залишився б разом зі своїми веселими англійцями вдома. Завойовувати ж знову Єрусалим дозволив би тим лицарям, які більш від інших допомагали тому, що місто це було втрачене. «Невже?» – спитала леді Ровена. «В цілому англійському військові не було жодного лицаря, чиє ім'я гідне було б честі стояти поруч імен хрестоносців-церковників». «Даруйте, леді», – сказав де Буа-Гільбер, – «монарх англійський дійсно привів із собою військо хоробрих вояків, але ж вони були нижчі за тих, чиї груди завжди являли твердиню захисту святої землі». «Вони не були нижчі ні від кого», – сказав прочанин, що стояв так близько, щоб усе чути, і прислухався до розмови з помітною нетерплячкою. «Я кажу», – повторив прочанин твердим та дужим голосом, коли всі з несподіванки обернулися, що англійські лицарі не були нижчі ані від кого, хто тільки бився за святу землю. Кажу тому, що я бачив, як сам король Річард та 5 лицарів його на турнірі після повоювання Сен-Жан-д'Арка викликали до бою супротивників. Я сам бачив, як того дня кожний з тих лицарів тричі виходив на герць і кидав додолу 3 супротивників. Додам до цього, що 7 з тих, хто нападали, були хрестоносці-церковники. Сер Бріян де Буа-Гільбер добре знає, що я кажу щиру правду». Смагляве обличчя хрестоносцеве потемнішало. Роздратувавшись та зніяковівши, тремтячою рукою схопився він за держака свого меча. Седрік, щиро зрадівши зі звістки про славу його земляків, не помітив, як розгнівався та знітився його гість. «Я подарую тобі цю золоту обручку», – сказав він прочанинові, «якщо ти назвеш мені наймення лицарів, що так добре підтримали славу веселої Англії». «Я охоче скажу тобі їх без жодної нагороди», – відповів прочанин. «Моя бо обітниця забороняє мені якийсь час торкатися золота». «Якщо хочеш, я носитиму обручку замість тебе, друже прочанине», – запропонував Вамба. «Перший щодо честі та моці лицарської, щодо слави та звання», – почав прочанин, – «був хоробрий Річард, король англійський». «Дарую йому», – сказав Седрік, – «його походження від тирана, герцога Вільгельма». «Другий був граф Лейстер», – казав далі прочанин. «Сер Томас Мельтон Гільслянський був третій». «Врешті хоч один саксонського походження», – скричав Седрік, щиро зрадівши. «Сер Фолк Дойлі четвертий», – продовжував прочанин. «Ще сакс, принаймні з материного боку», – радів Седрік, що слухав якнайуважніше. «А хто був п'ятий?» – спитав він. «П'ятий був сер Едвін Торнгем». «Племінний сакс, присягаюся своєю душею», – скрикнув Седрік. «А шостий?» – запально продовжував він. «Шостий, як його ім'я?» «Шостий?» – помовчавши, повторив прочанин, немов поволі пригадуючи його ім'я. «Шостий був лицар меншої слави і не такого високого рангу, і прийнятий він був до цього гідного оточення не стільки, щоб допомагати, скільки щоб збільшити їхню кількість. Ім'я його не вбереглося в моїй пам'яті». «Пане прочанине», – зневажливо промовив сер Бріян де Буа-Гільбер, – «ви лише вдаєте, що забули.
бо ж ви зуміли перелічити силу всіляких подробиць. Та це лукавство нічим не стане вам у пригоді. Занадто бо пізно ви з нього скористалися. Я сам назву лицаря, що його спис через простий випадок та необачність мого коня скинув мене додолу. То був лицар Айвенго. З усіх 6 лицарів він, відповідно до своїх років, здобув найбільшої слави на турнірі. Та ще скажу тут привселюдно, що якби він був в Англії і наважився повторити на турнірі, що мав бути цього тижня Сен-Жандаркський виклик, я верхи з тією ж зброєю, що на мені, дозволив би йому мати перевагу щодо зброї і спокійно чекав би на те, що буде. На цей виклик супротивник ваш не забарився б на відповідь, якби він був в Англії, відповів прочанин. Поки ж не варто вам так вихвалятися за присутності цих людей наслідками герцю, що ви добре знаєте, не може відбутися. А проте, якщо Айвенго повернеться з Палестини, ручуся вам, він прийме ваш виклик. Гарна запорука, сказав хрестоносець. А який заклад можете ви дати? Оцю реліквію, відповів прочанин, виймаючи з-за пазухи невеличку скриньку зі слонової кості. Тут частка святого Христа з монастиря гори Кармельської. Всі познімали шапки перед реліквією. Та хрестоносець не звернув на неї жодної уваги. Він зняв із шиї золотого ланцюга і, кинувши його на стіл, сказав: «Хай пріор Еймер збереже мій заклад разом із закладом цього невідомого перехожого, як підтвердження того, що коли лицар Айвенго повернеться за 4 морів до Британії, він зобов'язаний буде прийняти виклик Бріяна де Боа Гільбера. І якщо ж він не прийме його, я вславлю його як боягуза по всіх монастирях нашого ордену в Європі». «Цього не буде потрібно», – промовила, перепиняючи тишу, леді Ровена. «Якщо в цій залі не знайдеться іншого захисника, відсутнього Айвенго, почується мій голос. Я кажу вголос, що він сміливо прийме кожний чесний виклик. І якщо моя незначна запорука може хоч скільки збільшити вагу неоцінного закладу благочестивого прочанина, я ручуся своїм ім'ям та честю, що Айвенго битиметься з цим гордовитим лицарем, як він того бажає». Здавалося, протилежні почуття боролися в Седрікові, і це примушувало його мовчати під час суперечок. Челядники, на яких ім'я 6-го лицаря, здавалося, справило таке враження, наче грім прогримів, сиділи і, немов нічого не розуміючи, дивилися на свого господаря. Врешті звук Ровениного голосу, мабуть, примусив його заговорити. «Леді», – сказав Седрік, – «це вас не обходить. Якщо потрібні були б ще якісь запоруки, я сам, хоч як би я був ображений, а я дійсно ображений, готовий поручитися своєю честю за честь Айвенго. Але ж запоруки цієї досить навіть на вигадливі звичаї нормандського лицарства. Чи ж не так, пріоре Еймере?» «Саме так», – відповів пріор. «Священна реліквія та багатий ланцюг зберігатимуться в ризниці нашого монастиря, аж доки буде до кінця вирішено цей войовничий виклик». «Сере Седріку», – сказав він, передаючи коштовні заклади своєму служникові,
Через міць ваших вин в мене у вухах уже дзвонить на вечірню. Дозвольте ще випити за здоров'я леді Ровени, а потім піти собі на спокій. Пріор мав свої власні причини додержувати помірності. Він інстинктивно побоювався лютої саксової вдачі й боявся, як би нерозсудливість та чванливість, що їх так часто виявляв його супутник, не спричинилися до якоїсь неприємної сутички. Прощальний келих пішов довкола столу, і гості, низько вклонившись господареві та леді Ровені, підвелися за столу. Тим часом хазяї вийшли вкупі зі своєю челяддю в окремі двері. — Ей ти, єврею! — сказав хрестоносець Ісаакові, коли той проходив в юрбі повз нього. — Що, і ти збираєшся на турнір? — Збираюся, — вклоняючись, відповів Ісаак, — якщо буде на те ласка вашого преподобія. Та я не маю грошей і йду по допомогу до декого з моїх земляків. Хай допоможе мені отець Яків, я зовсім розорений. Навіть оцей плащ, що на мені, взяв я в ребена Теткастерського. Лицар посміхнувся суворою посмішкою. — Це ми побачимо, — відповів він і, пройшовши далі, сказав щось своїм мусульманським рабам незрозумілою присутнім мовою. Глава 6. Коли прочанин у супроводі челядника зі смолоскипом ішов до призначеного йому помешкання, його наздогнав виночерпець і прошепотів на вухо, що, якби він не відмовився від келиха доброго меду, то до його кімнати охоче зібралося б кілька челядників послухати новини, що їх він привіз із святої землі, надто ж відомості про лицаря Айвенго. Але прочанин, подякувавши за ласку, зауважив, що за один із своїх обов'язків він має правило ніколи не розмовляти в кухні про те, про що заборонено говорити в залі. Виночерпець досадливо знизав плечима. — Я хотів примостити його в окремій кімнаті, — сказав він вамбові, що йшов з ним. — Але якщо він так цурається християн, хай собі буде обік єврея Ісаака. — Анвольде, — наказав він челядникові, що ніс смолоскипа, — проведи прочанина до кімнати, що виходить на південь. — На добраніч, пане прочанине, — додав він, звертаючись до нього, — щира вам подяка за вашу до мене ласку. У невеликому, освітленому залізною лампою передпокої, куди виходило кілька дверей, на них чекала друга перепона в особі покоївки леді Ровени. Промовивши владним тоном, що пані її хоче балакати з прочанином, вона взяла смолоскипа із Анвольдових рук і, наказавши йому чекати, доки вона повернеться, дала знак прочанинові йти услід їй. Видно, ця вимога дуже здивувала його, проте він послухався мовчки, не заперечуючи. Короткий коридор та 7 східців з масивних дубових колод завели його до покоїв леді Ровени. Розкоші та пишнота цих помешкань пасували до високого її сану, але ж вигод було мало. Та це не відчувалося, бо ж за тих часів такі вигоди й не були відомі. Леді Ровена з 3 своїми челядницями, що, стоячи позаду неї, зачісували її волосся на ніч, сиділа на фотелі, зробленому на зразок трону. Постать її мала в собі щось величне. Вона, здавалося, була створена на те, щоб їй вклонялися. Прочанин став перед нею навколішки.
Підведися, прочанине, милостиво промовила вона. Той, хто захищає відсутніх, має право на ласкавий прийом від тих, хто цінує істину та шанує мужність. Відійдіть, сказала вона челядницям, всі, крім Елгіти. Я хочу говорити з цим святим прочанином. Прочанине, казала далі леді Ровена, ти сьогодні ввечері згадав ім'я. Я маю на увазі, сказала вона з певним зусиллям, Айвенгове ім'я. В домі, де у згоді з законами природи та споріднення, воно мало б звучати приємно для вуха кожного. Але така вже лиха доля, що з багатьох, чиї серця мали б тремтіти, почувши цей звук, сама лише я наважуюся спитати тебе, де і в якому стані залишив ти того, про кого ми говоримо. Ми чули, що після того, як англійське військо пішло з Палестини, він через кволи здоров'я мусив лишитися там і зазнав переслідування від французької партії, що до неї, як відомо, належать також і хрестоносці-церковники. Я мало знайомий з Айвенго, відповів прочанин тремтячим голосом, і хотів би знати його ближче, якщо ви, леді, так щиро зацікавлені його долею. Здається, він урятувався від переслідувань своїх ворогів у Палестині і повертається до Англії, де ви, леді, краще від мене знатимете про його долю. Леді Ровена глибоко зітхнула і спитала, коли ж можна чекати, що лицар Айвенго повернеться на батьківщину, та чи не підпаде він десь у дорозі великій небезпеці. На перше запитання прочанин відповів, що він нічого не знає. На друге сказав, що дорога цілком безпечна через Венецію та Геную, а відтіля через Францію до Англії. Айвенго, додав він, так добре знає мову та звичаї французькі, що не підпаде жодній небезпеці в цій частині своєї подорожі. «Дай Боже, – сказала леді Ровена, – щоб він дістався до нас живий та здоровий і міг узятися за зброю в майбутнім турнірі, де всі лицарі країни мають показати свою міць та спритність вояцьку. Якщо Альдестан Конінгсбурзький дістане нагороду, то Айвенго, повернувшися до Англії, почує неприємні новини. Але ж яке було його здоров'я, мандрівнику, коли ти бачив його востаннє? Чи великої шкоди зазнала від хвороби його сила та врода? Він засмалився, відповів прочанин, і змарнів з того часу, як приїхав з Кіпру в почеті левового серця. Якийсь сум глибоко врізався в обличчя йому. Але ж я не був до нього близький, бо ж не був із ним знайомий. Боюся, – сказала леді, – що він зустріне на батьківщині небагато співчуття, що хмара цього суму не зійде з чола його. Дякую тобі, добрий прочанине, за звістки, що ти їх дав мені про товариша дитячих моїх років. Підійдіть-но, дівчата, – сказала вона, – дайте на сон келиха цьому святому чоловікові, я не перешкоджатиму більше йому відпочивати. Одна челядниця подала срібного келиха з вином, вареним з корінням. Ровена трохи доторкнулась до нього вустами, а після того дала його прочанинові, що, низько вклонившись, випив кілька краплин. «Прийми це подання, друже», – сказала Ровена
даючи йому золоту монету на знак пошани моєї до тяжкої твоєї подорожі та до святих місць, що ти їх був одвідав. Прочанин узяв дар, низько вклонившися вдруге, і вийшов услід служниці з кімнати. В передпокої він знайшов супутника свого Анвольда, що відвів його до найвіддаленішої, брудної частини будинку, де було кілька маленьких кімнат, чи, правдивіше сказати, келій, призначених нижчим челядникам та абияким подорожнім. «В якій же з цих кімнат спить єврей?» – спитав прочанин. «Біля твоєї святості», – відповів Анвольд. «А де спить свинопас Гурд?» «Гурд», – відповів челядник, – «спить у комірчині праворуч, єврей ліворуч від тебе. Ти мав би почесніше і приємніше місце, якби згодився на Освальдову пропозицію». «Мені й тут гарно», – відповів прочанин. Сказавши це, він зайшов до своєї кімнати, погасив смолоскипа, ліг і заснув, чи принаймні лишався лежати, аж доки перше сонячне проміння засяяло у градчасте віконце. Піднявшись, він прочитав ранкову молитву та, упорядкувавши своє вбрання, зайшов до комірчини єврея Ісаака. Той лежав у неспокійному сні на ліжку, подібному до того, що на ньому переночував прочанин. Частина його одягу, що її він зняв напередодні, була дбайливо складена біля нього, немов він побоювався, що одяг цей украдуть у нього під час сну. На обличчі його був вираз тривоги, майже смертельного жаху. Руки й ноги корчило, мабуть, йому наснилося страхіття. Прочанин, не чекаючи, доки той прокинеться, сам збудив його. Єврей подивився на прочанина на смерть переляканим поглядом. «Не бійся мене, Ісааку», – сказав прочанин. «Я прийшов до тебе як друг». Очунявши від переляку, Ісаак спитав: «А що треба твоїй милості, от бідного єврея такого ранішнього часу?» «Я прийшов сказати тобі», – відповів прочанин, «що як ти цієї ж миті не покинеш цього замку і не поспішиш піти звідсіля, мандрівка твоя зробиться небезпечна». «Та кому ж, скажи, добрий чоловіче, – вигукнув Ісаак, – кому цікаво загрожувати моєму життю?» «Пригадай-но», – відповів прочанин, – що вчора, коли хрестоносець переходив залою, він сказав щось своїм мусульманським невільникам сарацинською мовою, що її я добре розумію. Він наказав їм простежити сьогодні ранком, куди поїде єврей, щоб напасти на нього, коли він досить від'їде від цього замку, і відвести до замку Філіпа Мальвуазена або Реджинальда Фрондебефа. Невимовний жах охопив єврея при цій звістці. «Святий Боже Авраамів!» – вигукнув він, падаючи долу перед прочанином. «Я вже відчуваю, як їхні мечі роздирають мені жили, відчуваю, як катівське знаряддя проходить крізь моє тіло. Ці кати хочуть насолоджуватися з моїх страждань». «Підведись-но, Ісааку, та вислухай мене», – сказав прочанин, співчутливо дивлячись на безкраїй розпач єврея. «Мені не дивно, що ти такий наляканий, якщо пригадати, як чинили королі та вельможі з твоїми земляками, щоб видушити з них багатство. Але не бійся, я знаю спосіб врятуватися і укажу його тобі. Покинь цей замок зараз же, доки всі в ньому сплять ще міцним сном після вчорашнього бенкету.
Я проведу тебе таємними стежками в лісі, який я знаю не гірше від першого ліпшого з-поміж тутешніх мисливців, і не покину тебе, аж доки ти не будеш під захистом якогось барона, що їде на турнір. Якщо ти любиш Господа, юначе, не одури мене. Благаю тебе в ім'я великого Отця, що сотворив усіх, єврея і поганця, ізраїльтянина і мусульманина. Бурмотав, благаючи, старий. Іди за мною, відповів прочанин. І він повів Ісаака до сусідньої кімнати, де був свинопас Гурд. Вставай, Гурде, сказав прочанин. Вставай, мерщій! Відчини задні ворота та випусти нас, мене та єврея. Гурда, чию посаду мали за неабияку в саксонській Англії, образив фамільярний та владний тон, яким промовив до нього прочанин. «Єврей залишає Родервуд», – сказав він, спершися на лікоть і пильно дивлячись на прочанина, але не підводячися з ліжка. «І збирається йти з прочанином по здобич? Щоб там не було, чи не будуть ласкаві і єврей, і християнин зачекати, доки відчинять великі ворота? Немає в нас такого звичаю, щоб гості виходили нишком такого незагаданого часу». «Щоб там не було», – сказав прочанин владним тоном, – «маю надію, що ти не відмовиш мені в цій послузі». Сказавши це, він схилився над свинопасовим ліжком і щось прошепотів йому на вухо по-саксонському. Гурд відразу ж скочив, мов опечений. Прочанин приклав пальця до вуст, немов наказуючи йому, що треба зберігати обережність, і додав: «Гурде, бережися. Ти ж завжди був розсудливий. Кажу тобі, відчини задню хвіртку. Незабаром ти знатимеш більше». Гурд послухався незвичайно швидко, так що супутники ледве могли йти слідом за ним і дивувалися тій зміні, що раптом сталася із свинопасом. «Приведи його віслюка», – сказав прочанин, показуючи на єврея, – «і здобудь мені другого віслюка, щоб я міг вивезти його з цих місць. Я поверну віслюка живого і цілого котромусь Седріковому челядникові в Ешбі. Ти ж...» Решту він прошепотів Гурдові на вухо. Охоче все зроблю», – сказав Гурд і одразу ж пішов виконувати наказ. Хутко він повернувся з віслюками. Перейшовши рова підйомним мостом, подорожні сіли на віслюків, і прочанин простяг руку Гурдові, яку той поцілував з найбільшою пошаною. Свинопас стежив за подорожніми, аж доки вони зникли у лісовій гущавині. Вамба перебив його думки, сказавши: «А ти, друже Гурде, сьогодні вранці був надзвичайно почтивий та напрочуд побожний. Я весь час непомітно стежив за тобою. Бути б мені чорним пріором або ж босим прочанином. Ото вже радів би я з твоєї почтивості та побожності, хоч цілуванням рук ти не відкараскався б так хутко від мене». «Щодо цього ти ж дурний, Вамбо», – відповів Гурд, «хоч і дивишся на всіх тільки зовні, проте й найрозумніші з-поміж нас чинять не краще. Та вже час мені до моєї отари». Тим часом подорожні швиденько їхали лісом. Прочанин, що, видно, добре знав усі лісові стежки, вибирав найвідлюдніші напрямки. Проїхавши швидкою риссю чималу віддаль, прочанин врешті відновив розмову. «Цей високий старий дуб, – сказав він,
Є межа землі Фрон-де-Бефа, Мальвуазенову землю ж ми давно проїхали. Тут нема чого боятися гонитви. Бодай зламалися колеса колісниці їхніх, щоб не могли вони й кроку зробити, – сказав Ісаак. Але ж не покидай мене, добрий прочанине. Пригадай цього лютого та дикого хрестоносця з його сарацинськими рабами. Їх не спинять ані чужі межі, ані садиби, ані замки. Тут ми маємо розлучитися, – сказав прочанин. Людям мого та твого стану не годиться привселюдно показуватися вкупі. До того ж, якої допомоги міг би ти сподіватися від мене, мирного прочанина, проти двох озброєних поганців? О, добрий юначе, – відповів єврей, – ти ж маєш силу захистити, і я знаю, ти не відмовиш мені в цьому. Провести тебе я можу, – сказав прочанин. Обіцяю тобі також і свій захист. Та ж Шеффілд недалеко від сіля. Там тобі легко буде знайти своїх земляків, а вони вже дадуть тобі безпечний притулок. Дякую тобі, добрий юначе, – скрикнув єврей. У Шеффілді свого родича Зареди я знайду притулок, і він допоможе мені піти безпечно далі. Отож вирішено, – сказав прочанин. Я проведу тебе. За півгодини ми вже бачитимемо це місто. Дійсно, за півгодини вони спинилися на горі невисокого пагорку, і прочанин, показавши на Шеффілд, сказав: «Отже, тут ми розлучимося». «Стривай, стривай!» – скрикнув єврей, вхопивши прочанина за полу його вбрання. «Мені хотілося б якось віддячити тобі. Дозволь, я відгадаю, що тобі потрібно. Слухай, я знаю. Це кінь та зброя». Прочанин здригнувся і враз обернувся до єврея. «Який ворог навіяв тобі цю думку?» – спитав він. «Минулої ночі та сьогодні, – сказав єврей, – ти випадково промовив слова, що, мов іскри з каміння, виявили, який метал захований у ньому. А під цим прочаниновим одягом на грудях твоїх схований лицарський ланцюг та золоті остроги. Вони блиснули, коли ти сьогодні вранці нахилився над моїм ліжком. Я гадаю, що ти не відмовишся». І він, поквапно вийнявши письмове приладдя, почав щось писати на клаптику паперу, підклавши під нього свого жовтого капелюха і не сходячи з віслюка. Скінчивши, він подав прочанинові згорток, списаний єврейськими літерами, і сказав: «У місті Лейстері всі знають багатого єврея Кірджафа Джайрема з Ломбардії. Передай йому цього згортка. Він має на продаж 6 міланських панцирів. Навіть найгірший з них личив би коронованій особі. Має також він 10 добрих коней. На найгіршого з них міг би сісти сам король, коли б довелося йому битися навіть за трон свій. Він дасть тобі, якого ти схочеш панциря та якого схочеш коня, з усім тим, що потрібно до турніру. Після цього ти повернеш усе, що візьмеш, цілим, або ж заплатиш ціну цього хазяїнові». Сказавши це, він повернув віслюка, але ж прочанин ухопив його за плаща. «Ісааку, ти ж не передбачаєш усього. Адже ж коня можуть забити, зброю зіпсувати. Бо ж я не берегтиму ані коня, ані вершника». «Немає значення», – скрикнув Ісаак. «Жодного значення. Пусти мене. Якщо щось і буде зіпсоване, з тебе нічого не візьмуть. Якщо ж треба буде заплатити за те, що ти користуватимешся усім цим Кірджафа Джайрем
і за те не візьме грошей. Заради родича свого Ісаака. Прощавай. Вони розлучилися і різними дорогами поїхали до міста Шеффілда. Глава 7. Становище англійського народу за тих часів було тяжке. Король Річард був відсутній. Він перебував у полоні у зрадливого та жорстокого герцога австрійського. Не було навіть відомо й місце його ув'язнення. Доля його лишалась майже невідома більшості його підданців, що тоді саме непереносно терпіли від усілякого пригнічення. Принц Джон у спілці з Філіпом Французьким, смертельним ворогом Річардовим, використовував увесь свій вплив на герцога австрійського, аби продовжити полон брата свого Річарда, що йому він так багато завдячував. Джон тоді зміцнював свою партію в королівстві, маючи на меті, на випадок, якщо помре король, боротися за королівську корону із законним спадкоємцем. Він і захопив її. Легковажному, розпусному та віроломному Джонові легко пощастило притягти до себе та до своєї партії не лише тих, хто мав причини боятися Річардового гніву за злочинства, зроблені за його відсутності, але також і численних шукачів пригод, що, повернувшися з хрестових походів на батьківщину, розтративши своє майно і загортувавшись у боях та знегідді, покладали всі свої надії на те, що кожному з поміж них пощастить увірвати й собі шматок у розградіяші громадянської війни. До всього цього треба додати також і силу розбишак з найбідніших верстов населення, призведених до відчаю пригніченням з боку феодального дворянства та суворими лісовими законами. Вони об'єднувались у величезні ватаги і панували в сусідніх лісах та пустирях. Самі барони, зробивши кожний із свого замку щось подібне до фортеці та граючи роль царків у своїх володіннях, ставали на чолі ватаг не менш беззаконних та так само небезпечних, як і ватаги найзавзятіших грабіжників, а до того ж у країні поширилась небезпечна пошесть, що все міцнішала завдяки жахливим умовам життя злидарів. Хвороба забирала силу жертву. Ті, кого вона лишала живими, заздрили тим, хто вмирав, бо смерть звільняла їх від майбутнього страждання. Незважаючи на все це, майже все населення брало участь у турнірі. Черговий турнір був призначений в Ешбі, у графстві Лейсестерському. Туди мали приїхати найславетніші лицарі. Гадали, що там буде й сам принц Джон. Величезні юрби людей різного звання поспішали призначеного ранку до місця лицарських змагань. Вибране на це місце було своєрідне. На узліссі, за милю від міста Ешбі, був великий луг, вкритий чарівною зеленню і оточений з одного боку лісом, а з другого – купками дубів, деякі з яких були надзвичайно високі. Поле це, немов спеціально створене для воєнного змагання, переходило, поступово знижуючись з усіх боків, у рівненький моріжок, огорожений міцним тином, близько чверті милі завдовжки і вдвоє менше завширшки. Огорожене місце мало форму здовженого чотирикутника, кути якого були помітно округлені для більшої вигоди глядачів. Входи для бойців були на північному та південному краях і зачинялися міцними залізними воротами, досить широкими, щоб ними могли в'їздити два вершники один обік одного.
Коло цих воріт стояло по 2 геральди з 6 сурмачами та стількома ж служниками й дужим загоном вояків, щоб доглядати порядку і перевіряти лицарську гідність тих, хто хотів узяти участь у турнірі. За південним входом було споруджено 5 розкішних наметів, оздоблених червоними та чорними прапорцями, що їх вибрали ті лицарі, яким належало право викликати на бій. Намет посередині, на почесному місці, призначено було Бріянові де Буа Гільберові. Обік нього були споруджені намети Реджінальда Фрон де Бефа та Філіпа Мальвуазена. З другого боку – намет шляхетного барона Гюга де Гранменіля, а 5-й був намет Ральфа де Віпона. Північний бік арени призначався лицарям, що схотіли б битися з тими, хто викликав. Позаду розташовано було намети з холодним питвом для лицарів, а також із зброярами, ковалями та служниками, готовими дати допомогу, якщо буде потреба. З протилежного боку арени були влаштовані тимчасові галереї, вистелені килимами та вишитими матеріями з подушками, щоб сидіти. Ці місця призначалося дамам та дворянам, що мали приїхати на турнір. Вузьке місце поміж цими галереями та ареною призначене було вільним селянам. Решта глядачів містилися на широких дерев'яних лавах, спеціально на те зроблених. Звідсіля було зручно дивитися понад галереями і бачити все, що робиться на арені. Незважаючи на цю вигоду, кілька сотень людей злізло на віти дерев навколо лугу. Сила людей була навіть на дзвіниці сусідньої сільської церкви. Середня частина галереї зі сходнього боку арени, саме навпроти місця, де мали битися лицарі, підвищувалась над усім місцем турніру. Тут стояла споруда на взірець трону з наметом, багато оздобленим королівськими гербами. Навпроти королівської галереї, на західньому боці арени, була інша, така сама висока галерея, оздоблена, хоч і не так блискуче, як принцева галерея, та все ж дуже розкішна. Юрба пажів та молодих дівчат, найкращих, яких лише можна вибрати, у блискучім кокетливім, зеленім та рожевім убранні, оточувала трон, оздоблений тими ж самими кольорами. Це був трон для королеви кохання та вроди. Але ж ім'я тієї, кому судилося бути за цю королеву, ніхто ще не міг відгадати. Тим часом глядачі поспішали сісти на місця відповідно до свого звання. При цьому були й сварки з приводу місць. Поволі на галереї з'являлися лицарі та барони в звичайному вбранні. На нижніх та внутрішніх місцях одразу стало повно селян, міщан, а також і тих дрібних дворян, що через скромність, бідність або ж сумнівність роду не дозволяли собі домагатися кращого місця. Вони то найчастіше й заводилися за місця. Одна така сварка розпочалась між якимсь дворянином, видно із зубожілих, і євреєм. Зухвалий крик дворянинів був звернений не до кого іншого, як до Ісаака, що у багатій чудовій кереї, оздобленій мереживом та підшитій хутром, вперто намагався здобути місце в першому ряду під галереєю для дочки своєї, прекрасної Ребекки. Вони зустрілися в Ешбі, і тепер Ребека боязко тримала його під руку, налякавшися сварки, хоч бажання її батька було цілком справедливе. На суперечки між євреєм і дворянином звернули увагу присутні, і якийсь селянин у зеленому вбранні з тузанем застромлених за пояс стріл підтримав Ісаакового супротивника. Єврей, мабуть, поступився б місцем, але ж на цей час загальну увагу притяг принц Джон. Він
в'їздив на арену в супроводі численного блискучого почту, що складався почасти зі світських, почасти зі духовних осіб. Останні були так само причепурені і так само веселі, як і їхні товариші. Поміж них упадав у око жорвоський пріор у найпишнішому вбранні, в якому тільки могла з'явитися духовна особа. Вбрання це було саме хутро та золото. В почеті Джоновому були улюблені ватажки його найманого війська, кілька хижаків-баронів, розпусних придворців та кілька лицарів. У супроводі цього блискучого почту, в розкішному червоному вбранні, шитому золотом, із соколом на руці, Джон на сірому гарячому коневі скакав по арені на чолі своєї веселої компанії. Він весело розмовляв з присутніми і сміливо оглядав красунь, що прикрашали своєю присутністю високі галереї. Принцеву увагу притягло спричинене сутичкою між Ісааком і його супротивником хвилювання, яке ще не встигло вщухнути. Він одразу впізнав єврея, та ще більшу увагу його збудила Ребекчина врода. Справді, Ребекка була гідна, щоб її порівнювали з англійськими найгордовитішими красунями. Вона була в східному вбранні, жовтий шовковий тюрбан надзвичайно личив їй, бо обличчя вона мала смагляве, блиск очей її, шляхетні обриси брів, гарний орлячий ніс, білі, мов перлини зуби та густі хвилі чорного волосся, що дрібними кучерями спадало на чудову шию та груди, легкий серпанок з найрозкішнішого перського шовку, розшитий по червоному полю, немов живими квітками. Все це робило її справді чарівною. Діамантове намисто, найкоштовніші сережки, страусове пір'я, причеплене до тюрбана застіпкою з діамантами, оздоблювали її вбрання. «Присягаюся Авраамовою лисиною!» – скрикнув Джон. «Ця єврейка є живий зразок тієї красуні, що через її чари збожеволів цар Соломон. Що ти скажеш, пріоре Еймере? А її батько, чи ти бачиш, сперечається про місце з псами, в чиїх кишенях немає ані пенні. Хто вона, Ісааку? Жінка твоя чи дочка? Ця східна гурія, що ти її тримаєш під руку. Це доня моя, Ребекка, якщо буде така ваша ласка, відповів, низько вклоняючись Ісаак, ані крихти не зніяковівши з принцевого привітання, де було стільки глузування, скільки й увічливості. То мудріший ти сам, сказав Джон з голосним сміхом, до якого приєдналися і його веселі супутники. Та дочка чи жінка, вона мусить мати перевагу відповідно до її вроди та твоїх заслуг. Хто сидить там на горі? Казав він далі, дивлячися на галерею. Саксонські мужики? Геть їх! Хай потиснуться і дадуть місце євреєві та його гарній дочці. Ті, хто сидів на галереї, і до кого була звернена ця образлива, груба промова, були родина Седріка Сакса та його друга й родича Адельстана Конігсбурзького, що походженням своїм від останніх англійсько-саксонських королів здобув особливу увагу саксів Північної Англії, але був нерішучої та млявої вдачі. До нього саме й звернувся принц зі своїм грубим та зневажливим наказом. Не рухаючися з місця, Адельстан широко розкрив свої великі сірі очі та витріщив їх на принца. Сцена була дуже смішна, але ж нетерплячий Джон поставився до справи інакше. Саксонський свинопас чи спить, чи не розуміє мене?
уколи його списом, Дебрасі, сказав він лицареві, що їхав за ним, начальникові загону найманих вояків. Вони не належали до певної національності, а вступали на якийсь час на службу до першого ліпшого володаря за певну платню. Наказ цей викликав нарікання навіть у почеті принца Джона, але Дебрасі, чия професія не дозволяла йому знати найменшої делікатності в поводженні, простяг свого довгого списа над тим місцем, що було поміж галереєю і ареною, і виконав би принцевого наказа, перш ніж Адельстан слабодухий встиг здогадатися оступитися від зброї. Та в цю мить Седрік, такий самий рішучий, який був млявий його товариш, витяг зі швидкістю блискавки короткого свого меча та одним ударом відтяв вістря від ратища. Гнів заляв кров'ю обличчя принцеві Джонові. Він люто вилаявсь і був вже готовий перейти від загрози до насильства, і лише почет, що скупчився коло нього, благаючи його заспокоїтися, та бурхливий крик юрби, що захопленими оплесками зустріли сміливий Седриків учинок, утримали його від цього. Принц оглядався обурено, немов вибираючи собі менш небезпечну жертву, і зустрів твердий погляд селянина, що з ним був посварився Ісаак. Принц гордовито глянув на нього і, бачачи, що той все плеще Седрікові, спитав його, чому він такий радий. «Я завжди радію», – відповів селянин, «коли бачу влучний постріл або спритний удар». «Справді?» – спитав принц. «Отже, я гадаю, і сам ти завжди вмієш влучити, куди треба. Якщо мета й відстань будуть варті стрільця, звичайна річ, улучу», – відповів селянин. Його відповідь примусила принца Джона зніяковіти. «Присягаюся», – сказав він, – «ми випробуємо його власну спритність, якщо він так щиро вихваляє спритність інших». «Я не ухиляюся від випробування», – спокійно відповів селянин. «Ну, а ви, саксонські мугирі?» – скрикнув розгніваний принц. «Підводьтеся! Присягаюся небесами. Єврей, як я наказав, сидітиме поміж вас». «Ні в якому разі, ваша милість. Нам, євреям, не личить сидіти обік сильних землі», – сказав єврей. «Йди вгору, коли я наказую», – скрикнув принц Джон. «Або я накажу здерти з тебе шкуру і зробити з неї кінську збрую». Після цієї загрози єврей почав сходити вузькими сходами на галерею. «Подивлюсь я, хто наважиться спинити його», – сказав принц, пильно дивлячись на Седріка. Помітно було, що Седрік вирішив скинути єврея додолу. Розв'язці цієї катастрофи запобіг Вамба, що почав вимахувати перед Ісааковим обличчям своїм дерев'яним мечем. Ісаак удав, що злякався, і порачкував. Це звеселило глядачів, що почали голосно сміятися. До них приєднався і принц, що намагався якось виплутатися з незручного становища. Він сказав крізь сміх: «Звільнити місце євреєві внизу, перед нижньою галереєю. В згоді із законами геральдики не можна садовити переможених обік переможців». Потім він нахилився з коня, здер в Ісаака з пояса торбину, кинув Вамбі кілька червінців і поїхав далі ареною під грім оплесків з боку глядачів, що вітали його, немов він зробив чесний шляхетний вчинок. Глава 8. Посеред арени принц Джон спинився
і, звернувшись до пріора Еймера, зауважив, що всі вони забули найголовнішу справу цього дня. «Присягаюся всім святим», – скричав він, – «ми ще не подбали, сере пріоре, обрати королеву кохання та вроди, що її білосніжна рука роздавала б пальми переможцям. Щодо мене, мої погляди цілком вільні, і я нічого не вбачаю поганого в тім, коли мій вибір спиниться на чорноокій Ребеці». «Цим жартувати не можна, мій королю», – сказав де Брасі. «Жодний лицар не піднесе списа, коли зроблено буде такий образливий вибір». «Образа перейшла б усі межі», – сказав Вольдемар Фіцурс, один з найстаріших та найвельможніших супутників принца Джона. «І якщо ваша милість наважиться на це, ви лише пошкодите своїм планам». «Сере», – відповів принц, стримуючи гарячого коня свого, «я допустив вас до своєї особи як мого супутника, та не як радника». «Ті, хто йде услід вам, шляхами, що вибрала їх ваша милість», – тихим голосом відповів Фіцурс, «дістають права радників. Тут справа йде про їхню честь та життя, так само, як і про ваші». З тону, яким це було сказано, Джон зрозумів, що треба поступитися. «Я пожартував», – сказав він, «а ви накинулися на мене, мов гадюки. 100 чортів! Вибирайте ж, кого самі хочете». «Ні-ні», – сказав де Брасі, «хай трон королеви лишиться вільний, аж доки переможець назве її і вибере дівчину. Це надасть ще більшої принади його тріумфові». «Сере», – сказав Вольдемар, «дайте принцеві сісти на його місце. Лицарям та глядачам уривається терпець, час минає, а тепер найсприятливіша хвилина розпочати змагання». Сівши на свого трона, Джон, оточений почтом, дав знак герольдам оголосити умови турніру. Стисло вони були такі. По-перше, 5 лицарів, що викликали, зобов'язувалися битися з усіма супротивниками. По-друге, кожному лицареві, що хотів битися, дано було право вибирати собі супротивника з-поміж тих, хто викликали, доторкнувшись до його щита. Якщо він доторкнеться ратищем, змагання має відбутися зброєю ввічливості, тобто списами, що на їхньому кінці є кругла пласка дощечка. Отже, кінь та вершник щонайбільше можуть упасти на землю. Інша небезпека їм не загрожує. Якщо ж удар зроблено вістрям списа, мають битися гострою зброєю, як у справжньому бої. По-третє, коли присутні лицарі виконають свої обов'язки, тобто кожний з них зламає 5 списів, то принц має право проголосити переможця першого ж дня турніру. Переможець цей дістає коня надзвичайної вроди та сили, і на додаток до цієї нагороди лицар-переможець дістає особливу честь призначити королеву кохання та вроди, що другого дня роздаватиме нагороди переможцям. По-четверте, було оголошено, що наступного дня відбудеться загальний турнір, і в ньому можуть взяти участь усі присутні лицарі, що бажають дістати нагороду. Поділившись на 2 рівні групи, вони можуть битися, поки принц Джон подасть знак припинити бій. Тоді лицаря, якого принц проголосить переможцем цього другого дня, королева вроди та кохання уквічає вінком із золотих пластинок на взірець лаврового вінця. Другого дня лицарські змагання закінчаться, потім відбудеться стріляння з луку, бій биків та інші народні розваги. Цим способом принц Джон намагався здобути собі популярність поміж людьми,
та сам же їй і шкодив своїми необміркованими вчинками, ображаючи ними почуття та звичаї народні. Герольди скінчили читати, сурмачі просурмили, на арені лишилися самі тільки маршали турніру, що досі сиділи на конях у протилежних кінцях арени. Огорожене місце біля північного входу замить сповнила юрба лицарів, що вирішили випробувати свою силу і спритність у боротьбі з тими, хто викликав. Як дивитися з галереї, це було немов бурхливе море пер, змішаних з блискучими шоломами та високими списами. Врешті бар'єр підняли, і 5 лицарів, обраних за жеребком, поволі виїхали на арену. Один з них їхав попереду, інші їхали слідом за ним по двоє в ряд. Наблизилися до наметів. Тут, відокремившись один від одного, кожний злегка торкався ратищем списа до щита супротивника, що з ним бажав битися. Виявивши свій миролюбний намір, лицарі, що прийняли виклик, від'їхали до краю арени, де виладнилися в лінію. Тим часом лицарі, що викликали, повиходили з наметів своїх, сіли на коней і на чолі з Бріаном де Буа-Гільбером поїхали назустріч. Кожний поспішав розпочати бій з лицарем, що ударив по його щиті. Під звуки телембасів та сурм щосили помчали вони один на одного. І стільки моці виявили вони, або так надзвичайно пощастило їм, що супротивники де Буа-Гільбера, Мальвуазена та Фрон-де-Бефа, скинені з коней, покотилися на землю. Лише 5-й лицар підтримав честь своєї партії. Розтрощивши списи, він та його супротивник, лицар ордену Іоанна, розійшлися без жодних певних наслідків. 2-й та 3-й загони лицарські з'явилися один по одному на арені, і хоч успіхи їхні були нерівні, все ж перевага була безумовно на боці тих, хто викликав. Жодний з них не був вибитий з сідла, і жодний не обмахнувся, тоді як з їхніми супротивниками це траплялося в кожній сутичці. Такий незмінний успіх, здавалося, значно зменшив запал їх суперників. У 4-му загоні з'явилося вже лише 3 лицарі, що, уникаючи щитів де Буа-Гільбера та Фрон-де-Бефа, наважилися доторкнутися щитів 3 інших лицарів. Але їхня обережність не змінила щастя бою. Лицарі, що викликали, лишилися, як і попереду, переможцями. Після 4-ї сутички на арені довго ніхто не з'являвся, ніхто не наважувався відновити змагання. Глядачі ремствували, бо з лицарів, що викликали, Мальвуазена та Фрон-де-Бефа не любили за їхню вдачу, а решту, опріч Гранменіля, ненавиділи, як чужоземців. Найбільш з усіх був обурений Седрік Сакс. Кожній перемозі нормандських лицарів, що викликали, він убачав ворожий тріумф над славою Англії. Він не був навчений вмілості лицарських змагань, хоч, орудуючи зброєю своїх саксонських предків, у багатьох випадках виявляв себе як хоробрий та рішучий вояка. Тривожно позирав він на Адельстана, що був вихований, як належало сучасному лицареві, немов бажаючи, щоб він особисто своєю відвагою видер перемогу з рук хрестоносця та його товаришів. Але Адельстан, маючи дуже тіло та мужнє серце, був надто млявої вдачі і такий нечестолюбний, що не наважувався на спробу, що на неї Седрік, видно, чекав від нього. Ніхто не порушував паузи в ході турніру. Лише іноді було чути вигуки герольдів. «Кохання жінкам
Загибель списам! Виходьте, хоробрі лицарі! Очі красунь дивляться на ваші подвиги. У музиці лицарів, що викликали, почувалися звуки тріумфу та виклику на бій. Народ шкодував про змарноване свято. Старі ж лицарі та дворяни напівголосно ремствували, шкодуючи, що, мовляв, занепав войовничий дух, розповідали про урочисті турніри днів їхньої молодості і погоджувалися, що в країні вже немає таких красунь, які були оздобою турнірів колишніх часів. Принц Джон почав уже розмовляти з почтом, що час уже готуватися до бенкету і що треба присудити нагороду Бріянові де Буа Гільберові, який, не міняючи списа, вибив із сідла 2 лицарів і обезброїв 3-го. Врешті, коли сарацинська музика ледве встигла закінчити один з тих довгих та гострих акордів, що ними вона порушувала тишу, на відповідь їй з північного боку почувся звук поодинокої сурми, що викликав на бій. Усі погляди обернулись у той бік, щоб побачити несподіваного супротивника лицарів, що викликали. Він виїхав на арену, скоро піднесли бар'єр. Новий боєць, як це можна було міркувати з його закутої в повне озброєння постаті, був трохи вищий від середнього зросту і не дуже міцної статури. Він мав крицевого, рясно покарбованого золотом панцира, а за девіз на його щиті був молодий дуб, видертий корінням з написом «Позбавлений спадщини». Він сидів на дорогому вороному коні і, проїздивши по арені, вітав принца та дам, традиційно схиляючи списа. Він так спритно басував конем, і в його манерах така молода грація була, що глядачі одразу ж прихильно поставилися до нього. І він чув вигуки: «Торкнися-но щита, Ральфа Віпона! Торкнися щита, Госпіталіта! Він гірше за інших сидить на коні! Його легше буде подолати!» Лицар, посуваючись наперед поміж цих доброзичливих указівок, з'їхав на ганок схилом, що вів до нього з арени, і, на диво всім присутнім, під'їхав просто до середини намету та міцно вдарив вістрям списа в щит Бріяна де Буа Гільбера. Дзвінко пролунав удар. Всі були здивовані з цієї самовпевненості, а найбільш сам грізний лицар, що його таким чином викликали на смертельний бій. Не чекаючи на такий зухвалий виклик, він безтурботно стояв біля входу до свого намету. «Чи спокутував ти гріхи свої, брате мій?» – спитав хрестоносець. «І чи слухав обідню сьогодні ранком, перше ніж так отчайдушно ризикувати своїм життям?» «Я краще від тебе підготований до смерті», – відповів лицар, позбавлений спадщини. Під цим ім'ям невідомий записав себе до списку турніру. «Так стань же на своє місце на арені», – сказав де Буа Гільбер, – «і подивись востаннє на сонце. Сьогодні вночі спати тобі в царстві небеснім». «Велика тобі подяка за увічливість», – відповів лицар, позбавлений спадщини. «І зі свого боку раджу тобі змінити коня та зброю. Честю присягаюся, і те й інше тобі в пригоді стане». Так самовпевнено відповівши, він почав збивати коня й примусив його йти задки по арені, аж доки доїхав до протилежного кінця, де й став нерухомо, чекаючи на свого супротивника. Цей спосіб їзди верхи знову викликав оплески глядачів. Хоч як розгнівала Бріяна де Буа Гільбера
супротивникова порада вжити заходів перестороги, все ж він узяв її до уваги. Справа йшла про його честь. Не можна було дозволити собі будь-яку необережність і тим полегшити самовпевненому супротивникові можливість перемоги. Тому він вибрав вірного, свіжого коня, надзвичайно міцного та баского, взяв нового гнучкого списа, врешті відклав попсованого щита і узяв нового в джури. Нетерплячка глядачів дійшла краю, коли два лицарі стали один навпроти одного на протилежних кінцях арени. Дехто припускав, що бій закінчиться на користь лицаря, позбавленого спадщини, але майже всі, бачачи його сміливість та спритність, бажали йому успіху. Скоро сурми дали сигнал, лицарі, мов блискавиця, рушили зі своїх місць і посередині арени зустрілися один з одним. Удар був подібний до грому. Списи розтрощилися аж до самих держаків. І першої миті здавалося, що обидва лицарі впали, бо від могутнього удару коні їхні присіли на задні ноги. Але спритність лицарів за допомогою вузли та острогів утримала коней від падіння, і, від'їхавши до країв арени, вони взяли нові списи в своїх джурів. Голосні вигуки глядачів, шарфи та хустки, що розвівалися, та крики показували, яку щиру участь брали вони в цій сутичці, найрівнішій та найспритнішій за цілий день. Та скоро лицарі стали на свої місця, як на зміну бурхливим оплескам прийшла глибока мертва тиша. Здавалося, що глядачі бояться зітхнути. За кілька хвилин, коли бійці та їхні коні встигли знести дух, принц Джон дав жезлом знак сурмити на другий напад. Лицарі вдруге кинулися один на одного і зіткнулися посередині арени однаково швидко й однаково спритно, однаково міцно та неоднаково щасливо. У цій другій сутичці хрестоносець спрямував удар усередину щита свого супротивника і улучив так вірно і так міцно, що спис розтрощився вщент, а лицар, позбавлений спадщини, похитнувся в кульбаці. Зі свого боку він на початку заїзду спрямував був вістря списа в щит Буагільбера, але, змінивши ціль майже перед самим ударом, наставив вістря в шолом. Ціль, що в неї важко влучити, та коли щастило, удар робився рішучий. Навіть і в цім небезпечнім становищі хрестоносець був би підтримав свою славу, і якби не луснула попруга коло кульбаки, його, напевне, не було б скинуто з коня, але тут кульбака, кінь та вершник покотилися додолу. Вмить, виплутавшись із стремен та з-під коня, що впав, хрестоносець, донестями розлютований, під враженням ганьби, що її зазнав, та вигуків, якими глядачі зустріли його поразку, витяг меча й кинувся на переможця. Позбавлений спадщини зіскочив з коня та теж витяг меча, але маршали турніру, стиснувши острогами коней, роз'єднали їх і нагадали, що за турнірними статутами далі битися не можна. «Сподіваюся, – сказав хрестоносець, люто дивлячись на свого супротивника, – ми іще зустрінемося там, де ніхто вже нам не може перешкодити». «Якщо ми не зустрінемося, – відповів позбавлений спадщини, – не моя тому буде вина. Піший чи на коні, на списах, сокирах чи мечах, я завжди готовий битися з тобою». Позбавлений спадщини
повернувся на своє місце, а Буагільбер сховався у своєму наметі, де й лишився сидіти в розпуці аж до кінця дня. Не сходячи з коня, переможець попрохав келих вина і, відкинувши прилбицю, оголосив, що п'є за здоров'я всіх щирих англійців і за загибель чужеземних тиранів. Потім він наказав своєму сурмачеві просурмити виклик іншим лицарям, що викликали, та доручив Герольдові оголосити їм, що він не має наміру робити вибору, але готовий битися з ними за чергою, що вони самі зволять виїздити проти нього. Велетень Фрон де Беф, закутий у чорний панцир, з'явився перший. Лицар, позбавлений спадщини, здобув над ним легку та рішучу перемогу. Обидва лицарі чесно розтрощили свої списи, але ж Фрон де Беф загубив стремено під час бою, і його оголосили як переможеного. У третьому бої з сером Філіпом Мальвуазеном невідомий лицар мав таке саме щастя. Він так міцно влучив його в шолом, що луснули ремні, і Мальвуазена, урятованого від падіння лише тим, що він загубив шолома, визнали за переможеного, так само, як і його товаришів. У четвертому бої з де Гранмехілем лицар, позбавлений спадщини, так само довів свою великодушність, як досі доводив хоробрість та спритність. Гранмехілів кінь, молодий та гарячий, розігнавшись на весь біг, став дибки і так ухилився вбік, що вершник схибив. Тоді незнайомий, відмовляючись скористатися з випадкової нагоди, підніс списа догори і обминув свого супротивника, не доторкнувшися до нього, а потім повернувся на своє місце з краю арени, запропонувавши йому через Герольда, якщо він хоче, знову зустрітися. Але Гранмехіль відмовився, визнавши себе за переможеного як спритністю свого супротивника, так і його великодушністю. Ральф де Віпон був останній серед тих, що зазнали поразки від невідомого лицаря. Той повалив його на землю так міцно, що в де Віпона поринула кров з носа та рота, і його віднесли з арени непритомного. Вигуки тисяч глядачів вітали одностайну постанову принца та маршалів, які оголосили, що нагорода цього дня належить лицареві, позбавленому спадщини. Глава 9. Вільям де Уйвіль та Стівен Матіваль, маршали турніру, перші вітали переможця, рівночасно прохаючи його дозволити зняти з нього шолом, чи принаймні підняти прилбицю, перше ніж провести до принца Джона, що має уквічати його нагородою за перемогу. Позбавлений спадщини, найввічливіше, як годиться лицареві, відхилив їхнє прохання, кажучи, що він не може показати своє обличчя, з причини, що про неї він сказав Герольдам перше, ніж виступити на арені. Відповідь цілком задовольнила маршалів, бо поміж чудернацьких обітниць лицарських найчастіше була обіцянка лишатися невідомими на деякий час чи до того, як буде виконаний якийсь певний подвиг. Тому маршали не силкувалися більше довідатись про таємницю лицаря, позбавленого спадщини. Вони доповіли принцеві про переможцеве бажання лишитися невідомим та прохали дозволу припроводити його перед його милість, щоб він дістав нагороду за свою відвагу. Джона вельми зацікавила таємниця, що в ній зберігав себе незнайомий. Опріч того, він був незадоволений з наслідків турніру
де улюблені його лицарі зазнали один по одному поразки від одного й того самого лицаря. Тому він шванливо відповів маршалам: «Присягаюся сяйвом чола Богородиці, цей лицар так само позбавлений ввічливості, як і спадщини, якщо він хоче з'явитися перед нами із затуленим обличчям». «Панове», – казав він далі, звертаючись до почту, – «чи не відомо вам, хто цей чепурун, що так дере до гори носа?» «Не можу відгадати», – відповів де Брасі, «і не думаю, що поміж 4 морів, що омивають Британію, знайшовся вояк, що одного дня міг би повалити таких 5 лицарів. По честі сказати, ніколи не забуду сили, що з нею він влучив де Віпона. Той вилетів із кульбаки, мов камінь із пращі». «Не вихваляйтеся цим», – сказав лицар Йоганіт, що був при цьому. «Не краще довелося й вашому товаришеві хрестоносцеві. Я бачив, як ваш уславлений Буа Гільбер перевернувся тричі, капаючи кожного разу повні жмені піску». Де Брасі, що товаришував з хрестоносцями, хотів відповісти, але принц Джон попередив його: «Цитьте-но, панове! На лихо ці марні суперечки!» «Переможець, – сказав де Уївіль, – чекає на волю та милість вашу». «Воля наша така, – відповів Джон, – щоб він чекав, доки хтось відгадає його ім'я та звання. Якщо довелося б йому сидіти аж до ночі, то й тоді він після такої праці не застудиться». «Ваша милість, – сказав Вальдемар Фіцурс, – ви не шануєте належною честю переможця, якщо примушуєте його чекати, доки ми скажемо вашій милості, що він нам невідомий. Принаймні я не можу відгадати, хто він є, якщо тільки він не один із тих лицарів, що пішли разом із Річардом до Палестини, а тепер пробираються назад із Святої Землі». Почулося, як у почеті прошепотіли, та не можна було довідатися, хто навіяв цю думку. Може, це король? Сам Річард Левове серце? «Борони Боже!» – промовив принц і зблід, мов мрець, мимоволі відвертаючись, немов засліплений блиском грози. «Вальдемаре! Де Брасі! Хоробрі лицарі та вельможі! Не забувайте своїх обіцянок! Твердо стійте за мене!» «Жодної небезпеки тут нема», – сказав Фіцурс. «Невже ви так швидко забули величезний зріст вашого брата, що гадаєте, нібито на нього може бути добрий отой панцир? Де Уївілю та Матрівалю, ви краще прислужитеся принцеві, коли підведете переможця до трона і покладете край помилці, що зігнало всю кров з обличчя його милості. Придивіться пильніше, ваша милосте, – продовжував він, – і ви побачите, що йому бракує 3 цалів до зросту короля Річарда, та й плечі в того ширші, щонайменше 6 цалями. Та й кінь цього лицаря не мав би сили знести вагу короля Річарда навіть протягом однієї сутички». Доки він казав це, маршали підвели лицаря, позбавленого спадщини, до ніг дерев'яних східців, що йшли з арени до трону принца Джона. На саму думку про те, що брат його, якого Джон так тяжко скривдив і якому він так багато завдячував, раптом міг з'явитися до рідної своєї країни, принц Джон, незважаючи на гостру Фіцурзеву здогадливість, що мало б, здавалося, заспокоїти його,
все ще не мав сили розвіяти своєї підозри. Ніяковіючи, промовив він кілька слів у хвалу лицаревій відвазі і наказав дати йому бойового коня, призначеного на нагороду, а сам тремтів з переляку, чекаючи, що ось-ось з-під спущеної прилбиці озброєної постаті, що стояла перед ним, раптом пролунає глухий та грізний голос Річарда Левового серця. Але ж лицар, позбавлений спадщини, не промовив ані слова у відповідь на принцеве привітання і обмежився самим лише шанобливим уклоном. Два багато одягнені машталіри вивели на арену коня, оздобленого найкоштовнішою збруєю. Вона, проте, була зайва за цінування благородної тварини очами досвідчених знавців. Схопившися за луку Кульбаки, позбавлений спадщини, легко скочив на коня, не торкаючися стремін, і, піднісши списа догори, двічі проїхав по арені, показуючи перед усіма спритно, як справжній їздець, всі гідності коня. За інших умов цей учинок здався б марною чванливістю, але тут він був доречний, бо мав на меті показати якнайкраще принців дарунок, що ним був ушанований переможець. Вигуки глядачів знову вітали лицаря. Пріор Еймер пошепки нагадав принцеві Джонові, що переможцеві час уже, крім відваги, показати і свій смак, а саме вибрати з красунь, що оздоблювали галереї, дівчину, яка б посіла трон королеви вроди та кохання і роздала другого дня турніру нагороди. Принц дав лицареві знак жезлом, коли той вдруге проїздив повз нього по арені. Лицар повернув до трону і, схиливши списа майже до самої землі, став нерухомо, немов чекаючи на наказ принца Джона. Всі дивувалися з його майстерності, коли він з розбігу одразу спинив коня, що застиг на місці, мов кам'яна статуя. «Сере лицарю, позбавлений спадщини», – звернувся до нього принц. «Лише під цим ім'ям можемо ми до вас звернутися. Ваш обов'язок і ваш привілей – назвати ту красуню, що, як королева вроди та кохання, пануватиме на завтрашньому святі. Піднесіть списа». Лицар послухався, і принц Джон настромив на вістря його списа зелений атласний вінець із золотим обідцем, на горішньому краї якого були стріли та серця, розташовані по черзі, як суничне листя, та кульки на герцоговій короні. Позбавлений спадщини проїхав повз усі галереї, де сиділи вельможні нормандські красуні. Він їхав тепер так само поволі, як швидко мчав довкола арени, насолоджуючися, здавалося, зі свого права розглядати силу чарівних личок, що оздоблювали це блискуче коло. Деякі жінки червоніли, інші набирали вигляду гордовитої гідності, інші дивилися у протилежний бік, удаючи, наче не розуміють, що таке діється, інші відхилялися назад, немов налякані, ще інші намагалися втриматися від посмішки, а дві чи три голосно сміялися. Врешті вершник спинився перед балконом, де сиділа леді Ровена, і через це зацікавлення глядачів досягло краю. Треба визнати, що коли б співчуття до успіху лицаря, позбавленого спадщини, могло вирішити його вибір, то та частина галереї, що перед нею він спинився, цілком заслуговувала на його перевагу. Седрік Сакс, без тями зрадівши з хрестоносцевої поразки, а ще більш з невдачі
своїх ворожих сусідів Фрон-де-Бефа та Мальвуазена, схилившися з балкону, стежив за кожним рухом переможця не лише очима, а й цілим серцем та душею. Леді Ровена також пильно споглядала події цього дня, хоч наявне не виявляла такого широкого зацікавлення. Навіть неповороткий Адельстан, скинувши з себе частину своєї байдужості та млявості, наказав дати собі великий келих мускателю і випив його за здоров'я лицаря, позбавленого спадщини. Інша купка глядачів під галереєю, де сиділи сакси, виявила не менше співчуття. «Поглянь-но, Ребеко», – сказав Ісаак Йоркський, коли лицар, позбавлений спадщини, вперше напав на хрестоносця, який завзятий їздець цей лицар, а яку чудову зброю дав йому мій земляк. Цей добрий юнак заслугував на неї. Подивись, він знову готовий до бою. Молися, доню, молися про порятунок доброго юнака. Так само турбувався старий єврей під час кожної сутички лицаря, мало коли пропускаючи нагоду нашвидко оцінювати коня та озброєння, що припадали лицареві після кожного вдалого бою. До успіхів лицаря, позбавленого спадщини, отже, було досить співчуття від осіб, що сиділи в тій частині галереї, перед якою він спинився. Через нерішучість або через щось інше лицар, герой цього дня, стояв понад хвилину нерухомо, тим часом всі глядачі мовчки стежили за ним пильними очима. Врешті, поволі та спритно нахиляючи вістря списа, він опустив вінець до ніг прекрасної Ровени. Одразу засурмили сурми, і герольди проголосили леді Ровену за королеву вроди та кохання на другий день, загрожуючи суворою карою тим, хто зневажатиме її владу. Потім вони повторили свій вигук про щедрість, що на нього Седрік, охоплений радістю, відповів багатими дарунками, а Адельстан, хоч і не так охоче, додав дарунки не менш щедрі. Ремствування почулося поміж красунь нормандського походження, що так само мало звикли, щоб перевага віддавалася саксонським красуням, як нормандське дворянство не звикло зазнавати поразок у лицарських змаганнях, що їх воно само й запровадило. Але це ремствування було приглушене вигуками народу: «Хай живе леді Ровена, обрана законна королева кохання та вроди!» До цього деякі з нижньої галереї додавали: «Хай живе саксонська принцеса! Хай живе рід невмирущого Альфреда!» Хоч які неприємні були вигуки принцеві Джонові та його почетові, він мусив затвердити переможців вибір і, наказавши, щоб йому подали коня, одразу ж зійшов зі свого трону, сів верхи і в супроводі почту знову в'їхав на арену. Принц на хвилину спинився коло галереї леді Еліс і вітав її, зауваживши супутникам: «Присягаюся всіма святими, панове, якщо лицареві подвиги й довели, що він має руки та м'язи, то вибір його так само довів, що очі його ще не найгостріші». Слова ці, видно, мали на меті улестити нормандські гордощі. Після цього він стиснув коня острогами і поскакав до галереї, де сиділа Ровена. Вона не взяла вінця, і він лежав коло її ніг. «Прийміть, прекрасна леді, – сказав він, – ознаки вашої влади, що до неї ніхто не плекає пошани більшої, ніж ми, Жон Анжуйський. Якщо ж зволите ви вкупі з шляхетним батьком вашим та його друзями
вшанувати своєю присутністю наш бенкет у замкові Ешбі де Лазуш. Ви цим дасте нам нагоду ближче ознайомитися з королевою, служінню якій ми присвятимо завтрашній день. Ровена мовчала. За неї відповів саксонською мовою Седрік. Леді Ровена не знає мови, що нею мала б змогу подякувати вам за вашу увічливість, а тому навряд чи зможе бути присутня на вашому святі. Я сам та вельможний Адельстан Конінгсбурзький розмовляємо лише мовою наших предків і пильнуємо їхніх звичаїв. Отже, з подякою відмовляємось від ласкавих запросин вашої милості взяти участь у цьому бенкеті. Завтра леді Ровена візьме на себе обов'язок, покладений на неї вільним вибором лицаря-переможця та народу, що затвердив цей вибір своїми вигуками. Сказавши це, він підняв вінця і поклав його на Ровенину голову, на знак своєї згоди прийняти надану їм тимчасову владу. «Що він каже?» – сказав принц Джон, удаючи, ніби не розуміє саксонської мови, що нею, проте, добре розмовляв. Зміст Седрікової промови був переказаний йому французькою мовою. «Гаразд», – сказав він. «Завтра ми самі зведемо цю німу королеву на її почесне місце. Ну, а ви, сере лицарю», – додав він, звертаючись до переможця, що все ще стояв коло галереї, – «чи візьмете ви участь у нашому сьогоднішньому бенкеті?» Лицар уперше заговорив. Він попрохав глухим та уривчастим голосом вибачити його, пославшись на втому та потребу підготуватися до завтрашнього бою. «Ну, нічого, видно, не поробиш», – чванливо зауважив принц Джон. «Хоч і не звикли ми, щоб отак нам відмовляли, проте посилкуємося самі справити наш бенкет, якщо вже щасливий переможець та королева вроди, яку він вибрав, відмовляються оздобити своєю присутністю його». Сказавши це, принц Джон готовий був укупі з блискучим почетом залишити арену та, обернувши коня, дав знак, щоб змагання кінчались і глядачі роз'їздилися. Але ж злопам'ятливістю, властивою враженій погордливості, надто коли вона сполучається з повною недостачею власної гідності, Джон, не встигнувши ступити 3 кроків, раптом обернувся, похмуро і розлютовано поглянув на селянина, що роздратував його вранці, і наказав воякам, що стояли поблизу: «Не випускайте його з очей. Ви відповідаєте мені за нього вашими головами». Селянин витримав гнівливий принців погляд, так само твердо і спокійно, як і попереду, і сказав, посміхаючись: «Я не маю наміру залишити Ешбі раніше, як післязавтра. Хочу подивитися, як стріляють з луку стаффордширські та лестейрширські стрільці. Нірвудський та чернвудські ліси пришлють досконалих стрільців». «Подивлюся», – сказав Джон, не шануючи селянина безпосередньою відповіддю, а звертаючись до почту. «Подивлюся, як гарно цей молодець стріляє сам. І лихо йому, коли спритність його не зможе виправдати зухвалості». «Давно вже час», – сказав де Брасі, – «приборкати нахабство цих селян зразковою карою». А Вальдемар Фіцурс, який, видно, бачив, що його володар вживає не дуже влучних засобів, щоб здобути собі популярність у народі, знизав плечима і промовчав.
Принц Джон залишив арену, і народ почав розходитися хто куди. Різними дорогами, хто відкіля прийшов, глядачі розсипалися по долині. Одностайні, щирі й заслужені вигуки проводили переможця. Щоб уникнути уваги народу, він умістився в одному наметі, спорудженому поблизу арени. Це помешкання ласкаво запропонували йому маршали турніру. Гамір поволі змінився на тихший гомін народу, що розходився в усіх напрямках, а незабаром стало зовсім тихо. Навколо арени споруджено було кілька кузень, де у вечірній пітьмі заблищали горни, то працювали зброярі, що цілу ніч лагодили та переробляли зброю лицарів на завтрашній турнір. Глава 10. Скоро лицар, позбавлений спадщини, увійшов до свого намету, як сила джурів та пажів оточила його, пропонуючи йому свої послуги, зняти з нього панцира та озброєння, принести чисте вбрання, приготувати свіжу ванну. Мабуть, ними керувало зацікавлення, бо кожному страх хотілося довідатися, хто цей лицар, що зажив такої слави, але відмовився навіть з наказу принца Джона назвати своє ім'я та підняти свою прилбицю. Позбавлений спадщини відмовився від будь-якої допомоги, крім послуг свого власного джури, чи певніше чоловіка, подібного до селянина, що, загорнувшись у темний повстяний плащ і насунувши на самі очі капелюха, здавалося, так само, як і його пан, хотів, щоб його ніхто не впізнав. Ледве встиг лицар нашвидку повечеряти, як джура повідомив його, що 5 людей, кожний з яких вів по бойовому коню, хочуть говорити з ним. Позбавлений спадщини, сміливо підійшов до входу до намету і знайшов там джурів, лицарів, що викликали. «В згоді з законами лицарства, – промовив той, що стояв попереду, – я, джура хороброго лицаря Бріяна де Буа-Гільбера, пропоную вам, що звете себе лицарем позбавлений спадщини, коней та зброю, що були сьогодні при згаданому Бріяні де Буа-Гільберові під час турніру, здаючися на шляхетну ласку вашу, або залишити їх у себе, або взяти за них викуп відповідно до вашої ласки. Такий є закон лицарства». Решта джурів повторили майже ту саму формулу і чекали на волю лицаря, позбавленого спадщини. «Я вибираю викуп», – відповів лицар. «Нам доручено, – сказав джура Реджинальда Фронде Вефа, – запропонувати вам від кожної особи викуп на 100 цехінів за ці коні та зброю». «Цього досить», – сказав позбавлений спадщини. «Становище, що в ньому я тепер перебуваю, примушує мене взяти половину цієї суми. Решту розділіть половину їх поміж себе, панове джури, а другу половину серед герольдів, вісників, музик та челядників». Джури, низько вклоняючись, подякували за таку щедрість. Позбавлений спадщини звернувся далі до Болдвіна, джури Бріяна де Буа-Гільбера. «Від вашого пана, – сказав він, – я не візьму ані зброї, ані панцира. Скажіть йому від мого імені, що наша боротьба ще не скінчилась. Ні, вона не закінчиться аж доти, доки ми поб'ємося з ним мечами чи списами, пішки чи верхи. На смертний цей герць викликав він мене сам, і я не забуду виклику. Скажіть йому також, що він мені зовсім не те, що будь-який його товариш. Йому я охоче платитиму ласкою за ласку, але в ньому я бачу людину, що з нею перебуваю в умовах виклику на життя та смерть. Отже, я не можу дозволити вам залишити тут ані коня, ані зброї.
Поверніть їх вашому панові, або, коли він від них відмовиться, візьміть, друже, їх собі. Болдвін, низько вклонившись, пішов разом зі своїми товаришами і, позбавлений спадщини, війшов до намету. «Поки, Гурде, – сказав він своєму челядникові, – я не заплямував слави англійського лицарства». «А я, – відповів Гурд, – як на саксонського свинопаса, таки непогано зіграв роль нормандського джури». «Твоя правда, – сказав позбавлений спадщини, – та я весь час боявся, щоб твої сільські маніри не зрадили тебе». «Дрібниці, – відповів Гурд. Та хто б міг впізнати мене, крім товариша мого дитинства, блазня Вамби, що його я ніяк не міг розпізнати, хто він, дурень чи блазень. Але я трохи не зареготав, коли мій колишній пан так близько проходив повз мене, гадаючи, що Гурд пасе його свині за кілька миль відсіля, в Родервурдських болотах та лісах. Якщо мене впізнають, досить, – перепинив позбавлений спадщини. Хіба не пам'ятаєш ти моєї обіцянки? Не в тім річ, – відповів Гурд, – я ніколи не зраджував друзів зі страху за свою шкуру. А вона в мене груба. Витримає ножа чи бича не гірше від шкури першого ліпшого кабана з моєї череди. Повір мені, Гурде, я винагороджу тебе за всі небезпеки, під які ти підпадаєш з любові до мене, – сказав лицар. А поки візьми собі оці 10 золотих монет. Тепер я багатіший від кожного свинопаса чи раба, – сказав Гурд, кладучи гроші собі в кишеню. Віднеси цю торбу із золотом до Ешбі, – казав далі його пан. Розшукай там Ісаака з Йорку і заплати йому за коня та зброю, що їх він дав мені в борг. Гаразд, – відповів Гурд, заховавши торбу під плаща та виходячи з намету. Вже поторгуюсь я з ним, – бурмотав він, – і примушу взяти половину того, що він зажадає. І він пішов до Ісаака. Ісаак з дочкою та челяддю притулився в заможного приятеля в будинку за містом, близько села Ешбі. У невеликій кімнаті, багато прибраній на східний смак, сиділа Ребекка. Вона стежила за рухами свого батька стурбованим поглядом щирої дочки, а він ходив узад та вперед по кімнаті зі стеряним виглядом, повторюючи: 50 цехінів загарбали в мене за одним махом тиранові пазурі. Але ж, батечку, – сказала Ребекка, – мені здавалося, наче ви віддали золото принцеві з доброї волі. З доброї волі? Кати єгипетські на голову йому. З доброї волі, кажеш ти. З такої самої доброї волі, як у Ліонській затоці я повикидав за борт свій крам, щоб полегшити корабель, що гинув через бурю. Оздобив хвилі морські дорогими своїми шовками, напахтив солону їхню піну міррою та алоє, збагатив підводні печери золотом та сріблом. А хіба не була то година невимовного суму, хоч я власними руками приносив жертву? Але ж це було зроблено, щоб урятувати наші душі, відповіла Ребекка. І Бог батьків наших від того часу благословив тебе новим багатством та прибутками. Правда, відповів Ісаак, але ж хіба це можна порівняти з тим, коли тиран накладає на них руку, як ото сьогодні, і примушує посміхатися, коли сам грабує? У цей час челядник доповів Ісаакові, що якийсь християнин має про щось з ним переговорити. Ісаак поквапно прошепотів дочці: Ребеко, накинь на себе покривало, і наказав завести незнайомого. Двері відчинилися, і Гурд
укутаний у широкі згортки нормандського плаща, увійшов до кімнати. Зовнішність його скорше викликала певне підозріння, аніж казала за нього. Надто коли Гурт, замість того, щоб зняти капелюха, ще більш насунув його на своє засмагле чоло. — Ти, Ісаак, єврей з Йорку? — спитав Гурт саксонською. — Так, тією самою мовою відповів Ісаак. — А ти хто такий? — Це тобі байдуже, — відповів Гурт. — А тобі ж хіба не байдуже, хто такий я? — промовив Ісаак. — Не знаючи, хто ти, чи можу я розмовляти з тобою? — Можеш, — відповів Гурт. — Я приніс гроші, і тому маю знати, чи тому, кому треба, віддаю я їх. А тобі, що одержуєш їх, я гадаю, не дуже то цікаво, з чиїх рук ти береш їх. — Від кого ж ти приніс гроші? — Від лицаря, позбавленого спадщини, — відповів Гурт. — Переможця на сьогоднішньому турнірі. — Це платня за зброю та коня, що їх дав лицареві Кіржоф Джайрем з Лейсестеру, як ти його прохав. Коня відведено до твоєї стайні. Я хочу знати, скільки маю я заплатити тобі за зброю. — Чесний юнак твій лицар, — скрикнув Ісаак. — Келих вина не завадить тобі, — додав він, налявши й даючи свинопасові келих вина гарного сорту. — А скільки взяв ти з собою грошей? — казав далі Ісаак. — Скільки грошей взяв я з собою? — повторив Сакс. — Щоб багато, то не дуже. Та все ж є дещо в руці. — Ну, цехінів істоти таки маєш у торбі? Вона досить важка. — В ній наконечники до стріл, — цілком спокійно відповів Гурт. — Гаразд, — сказав Ісаак, — якщо я скажу, що візьму 80 цехінів за коня та багату зброю, хоч цього не матиму ані червінця користі, чи вистачить у тебе грошей? — Тільки, — відповів Гурт, — але ж мій пан лишиться без жодної пені. А втім, коли вже це остання твоя ціна, я згодний. Гурт відрахував 80 цехінів на стіл і взяв від Ісаака розписку, що гроші одержано, випив ще трохи вина і вийшов з кімнати. Але, війшовши до темного передпокою, він заплутався і не знав, як розшукати вихід. Тим часом якась постать у білому, освітлена невеликою срібною лампою, що її тримала в руці, дала йому знак іти за нею слідом до бокової кімнати. Повагавшись якусь мить, він послухався заклику і пішов до вказаної кімнати. Тут він мав несподівану радість упізнати в своїй провідниці гарну єврейку, яку бачив на турнірі. Вона розпитала його про подробиці розмови з Ісааком, і він усе докладно розповів їй. — Мій батько лише пожартував з тобою, друже, — сказала Ребекка. — Він завдячує твому панові значно більше, ніж треба було б заплатити за коня і зброю, навіть якщо б були вони і у 10 дорожчі. Скільки заплатив ти щойно моєму батькові? — 80 цехінів, — відповів Гурт, здивований із запитання. — У цім гаманці, — сказала Ребекка, — ти знайдеш 100 цехінів. Поверни своєму панові те, що йому належить, а решту візьми собі. Іди на мерщій, не дякуй мені, та бережися, як ітимеш містом, де повно народу, бо тут ти кожної хвилини можеш розлучитися із грошима і з життям. — Ребене, — додала вона, плеснувши в долоні, — ти не забудь зачинити і закласти засувом двері. Гурда провели на вулицю, і, пробираючись темним провулком, він бурмотів: — Це не єврейка, а янгол небесний. 10 цехінів від пана та ще 20 от цієї сіонської перлини. Оце так щаслива днина. Якщо трапиться ще одна така сама, то вона звільнить тебе, Гурде, з неволі.
І тоді облишу я свинопасів ріжок та дрючок, візьму меч та щит, як вільна людина, і піду вслід моєму панові на смерть, не ховаючися ані зі своїм обличчям, ані з ім'ям. Глава 11. Нічні пригоди Гурда на цьому ще не скінчилися. Пройшовши трохи, він опинився в низині. З села лунали далекі відгуки веселого бенкету, що раз у раз змішувалися з голосним реготом, а іноді чути було голосні звуки далекої музики. Все це, беручи до уваги тривогу і безладдя, що панували в місті, повнім войовничих дворян та розбещеної їхньої челяді, трохи турбувало Гурда. Тому він додав ходи, щоб мерщій дістатися до чистого поля, що було за низиною. Не встиг ще він дійти до кінця низини, де чагарник ріс ще густіше, коли раптом 4 людини накинулися на нього зовсім так, як йому ввижалося попереду, тобто по двоє з кожного краю дороги, і міцно схопили його. Отже, будь-який опір був би цілком ні до чого. «Давай, що несеш!» – вигукнув один з них. «Ми, благодійники, звільняємо всіх від ваги». «Від моєї не так уже легко було б вам мене звільнити. Пощасти мені лише почастувати вас хоч 3 ударами», – промимрив Гурд. Щиру його чесність не злякав навіть цей несподіваний напад. «А ось зараз побачимо», – сказав розбійник і, звертаючись до своїх товаришів, додав: «Ведіть-но, молодця, я бачу, йому кортить, щоб йому розламали голову і розпороли торбину. Що ж, пустимо кров з 2 жил за одним разом». Гурда негайно повели і, протягши не дуже то ласкаво ліворуч від низини, завели до дикого чагарника, що ріс поміж низиною та чистим полем. Тут підійшли до розбишак ще 2, видно, з тієї ж самої зграї. На боці в них висіли короткі мечі, а в руках тримали киї. Гурд помітив, що в усіх 6 були насунуті на чола прилбиці. Саме вже це доводило їхнє ремество, навіть коли б він перше не зрозумів це з їхньої поведінки. «Скільки грошей з тобою, хлопче?» – спитав один розбійник. 30 моїх власних цехінів, – похмуро відповів Гурд. «Відібрати, відібрати!» – скричали розбійники. «У Сакса 30 цехінів, і він, тверезий, повертається з міста. Цього досить, щоб відібрати все, що він має». «Я збирав їх, щоб мені відкупитися», – сказав Гурд. «Йолоп ти!» – відповів один злодій. 3 кухлі міцного питва зробили б з тебе таку саму вільну людину, як твій пан, навіть багато вільнішу, якщо він такий самий сакс, як і ти». «Гірка правда», – відповів Гурд. «Та коли ці самі 30 цехінів допоможуть мені відкупитися й від вас, розв'яжіть мені руки, і я заплачу вам їх». «Стривай-но», – сказав один, видно, ватажок. «Я помацав торбу під твоїм плащем, і мені здається, що там грошей більше, ніж ти сказав нам». «Це гроші доброго лицаря, мого пана», – відповів Гурд. «Я не сказав би вам про них і слова, якщо ви задовольнилися б і самого мого майна». «Ти чесний хлопець», – казав розбійник, – «і ми залишимо тобі твоїх 30 цехінів, якщо ти казатимеш нам щиру правду. Дай-но сюди на якийсь час твою торбину». Сказавши це, він стяг з Гурда велику шкуряну торбину
де лежав гаманець, що його подарувала йому Ребека і решта цехінів, а потім почав розпитувати далі. «Хто твій пан?» «Лицар, позбавлений спадщини», – відповів Гурт. «Той, чий добрий спис виграв нагороду на сьогоднішньому турнірі?» – спитав розбійник. «Як звуть його? І відкіля він родом?» «Така його воля, щоб це поки лишалося таємницею. І від мене ви, звичайна річ, нічого не довідаєтеся. А як звуть тебе? І відкіля ти родом?» «Якби я відповів вам, – сказав Гурт, – ви вгадали б також і ім'я мого пана». «Ну й упертий же ти!» – скрикнув розбійник. «Та про це згодом. Відкіля це золото в твого пана? Чи, власне, це його майно, чи він здобув його якось інакше?» «Добрим своїм списом», – відповів Гурт. «У цих гаманцях викуп за 4 знаменитих коней та за стільки ж зброї». «Скільки тут?» – спитав розбійник. «200 цехінів». «Всього лише 200 цехінів», – здивувався розбійник. «Шляхетно ж поставився твій пан до переможених і дешеву платню призначив на викуп. Назви нам тих, хто заплатив це золото». Гурт назвав. «Зброя та кінь Бріяна де Буа Гільбера. За скільки її викуплено?» «Бачиш, тобі мене не обдурити». «Мій пан, – відповів Гурт, – нічого не хоче від хрестоносця, крім його крові та життя. Вони смертельні вороги, тому поміж них не може існувати взаємної лицарської увічливості». «Це так», – ствердив розбійник і замовк. «А що робив ти в вежбі з такими скарбами, дорученими тобі?» «Я ходив туди, – сказав Гурт, – заплатити Ісаакові, йоркському єврею, за зброю, яку він дав моєму панові для турніру». «Скільки ж заплатив ти Ісаакові?» «Здається мені, коли взяти на думку вагу, то в цій торбині має бути ще цехінів з 200. «Я дав Ісаакові, – казав Сакс, – 80 цехінів, а він дав мені здачі 100». «Як? Що?» – вигукнули розбійники всі разом. «Ти наважуєшся ще глузувати з нас, розповідаючи нам такі байки?» «Все, що я кажу вам, така сама правда, як місяць на небі. Ви знайдете цю суму в шовковому гаманці, окремо від решти золота». «Викришіть-но мерщій вогню!» – скрикнув ватажок. «Я огляну гаманець, і якщо цей хлопець каже правду, буде чого дивуватися з євреєвої щедрості». Здобули вогню, і розбійник почав оглядати гаманця. Інші товклися довкола нього, і навіть ті двоє, що тримали Гурда, витягли шиї, щоб роздивитися, що там у торбині. Скориставшись з цієї необачності, Гурд видерся. Звільнившися з їхніх рук, він міг би втекти, залишивши розбійникам майно свого пана. Але ж це йому й на думку не спадало. Він видер палицю в одного з розбійників, збив з ніг ватажка, що й не підозрював про його намір, і мало не вихопив своєї торбини та своїх скарбів. Але розбійники, виявилося, були надто спритні. Вони знов схопили торбину і Гурда. «Негіднику, – сказав отаман, підводячись із землі, – ти розбив мені голову. Іншим людям нашої верстви ти дорожче заплатив би за своє нахабство. Але ж ти зараз знатимеш свою долю.
спочатку побалакаємо про твого пана. У згоді з законами лицарськими панські справи мають розглядатися перше, ніж джурові. А ти тим часом стій смирно. Якщо пальцем заворушиш, тебе заспокоять навіки. Товариші, – сказав він, звертаючись до своєї ватаги, цей гаманець, вишитий єврейськими літерами, і мені здається, що все, що хлопець сказав, правда. Мандрівного лицаря, його пана, ми мусимо пропустити без жодного викупу. Він надто подібний до нас самих, щоб нам живитися з нього. Псам нема чого гристись з псами, коли навколо більше, ніж треба, вояків та лисів. Подібний до нас, промимрив один із розбійників. Хотів би я знати, чим це можна довести? Дурню, відповів ватажок. Чи ж не такий самий він бідний та знедолений, як і ми? Чи ж не так само здобуває він собі на прожиття, як і ми? Один розбійник промимрив. Коли я служив у ватазі хороброго старого Гендляйна, ми не знали жодної скрути сумління. Ну, а цей нахабний мугир? Невже ми його так і звільнимо непокараного? Ні, коли ти зумієш провчити його, відповів ватажок. Гей, друже, продовжував він, звертаючись до Гурда. Ти, напевно, вмієш добре користуватися дрючком, коли так прудко вхопився за його? Мабуть, що так, сказав Гурд. Справді, гарного ти мені стусана дав, відповів розбійник. Спробуй також почастувати ось оцього молодця, і ти цілий та здоровий підеш од нас. Але коли ти його не подужаєш, присягаюся, мені самому доведеться дати за тебе викуп, якщо ти такий хоробрий хлопець. Мірошнику, бери ломаку, крикнув він, та бережи свою голову. А ви звільніть молодця і теж дайте йому ломаку. Тут досить ясно, щоб один міг досхочу поламати другому ребра. Обидва бійці, однаково озброєні дрючками, вийшли на середину галявини, щоб скористатися повним місячним світлом. Кілька хвилин вони виявляли однаковісіньку силу, відвагу та спритність, замахуючись один на одного і відбиваючи удари надзвичайно швидко. Врешті Мірошникові почав уриватися терпець. Весь час зустрічав він упертий супротивників опір і чув сміх товаришів, що, як це звичайно для таких випадків, раділи з його досади. Мірошник шалено нападав, б'ючи по черзі обома кінцями своєї зброї. Гурд оборонявся від його нападів, тримаючи руки на ярд одну від одної, і перехоплював ломаку з однієї руки в іншу, захищаючи таким чином і голову, і тіло. Він відбивав удари, пильно стежачи очима за супротивниковими рухами і вибираючи слушну хвилину для себе, і врешті помітивши, що супротивник стомився, Гурд замірився ломакою лівою рукою просто в обличчя супротивникові. І тієї миті, як Мірошник хотів був відбити удар, Гурд перехопив свою ломаку правою рукою і щосили вдарив супротивника в лівий бік голови, так що той розтягся на весь свій зріст на траві. «Добре, молодцем!» – вигукнули розбійники. «Хай живе чесна боротьба та стара Англія! Сакс урятував і гаманця свого, і шкуру, а Мірошник знайшов собі навчителя».
Ну, тепер іди собі, хлопче, куди тобі треба, сказав ватажок, за згодою всіх звертаючись до Гурда. Я дам тобі 2 товаришів. Вони проведуть тебе до намету твого пана і захистять від нічних волоцюг. Але ж не пробуй довідуватися, хто ми, інакше не минути тобі лиха. Гурд подякував ватажкові за його ласку і обіцяв виконати наказ. 2 розбійники з ломаками, наказавши Гурдові йти за ними, пішли манівцями через ліс. Коли вони вийшли на чисте місце, де Гурдові самому нелегко було розшукати дорогу, розбійники вивели його на невисокий пагорок, з якого він міг бачити осяяний місячним світлом тин турнірної арени і по краях її намети з прапорцями, що майоріли в місячному сяйві. Він почув уривки співу, що ним стійкові намагалися скоротити ніч. Тут розбійники спинилися. «Далі ми з тобою не підемо», – сказали вони. «Це нам небезпечно. Пам'ятай на наказ, що його тобі дали, і збережи таємницю всіх твоїх сьогоднішніх нічних пригод». «На добраніч, панове», – сказав Гурд. «Посилкуюся не забути вашої поради». Тут вони розлучилися. Розбійники пішли в той бік, відкіля й прийшли, а Гурд пішов до намету свого пана і розповів йому, хоч це й було йому заборонено, всі пригоди цього вечора. Лицар, позбавлений спадщини, був здивований не так із шляхетного ребеченого подарунку, скільки з шляхетності розбійників, що так мало пасувала до їхнього ремесла. Однак сон швидко перешкодив міркуванням його з приводу цих дивних подій, праця минулого дня і бажання набрати сил для завтрашнього бою примушувала конче відпочити. Глава 12. Перші прийшли вранці на арену маршали зі своїми помічниками та герольди. Вони мали записувати імена лицарів, що хотіли взяти участь у змаганні, а також і ту партію, в лавах якої вони хотіли битися. За статутом, лицар, позбавлений спадщини, мав стати на чолі однієї партії, а Бріян де Буа-Гільбер, визнаний напередодні за другого після переможця вояка, на чолі другої. Спільні турніри, коли всі лицарі билися разом, у загальній сутичці були багато небезпечніші, ніж окремі змагання, проте лицарство тієї доби дуже кохалося в них. Вже записалося близько 50 лицарів з кожного боку, коли маршали оголосили, що більше ніхто не буде допущений, на чималу досаду багатьох, що з'явилися занадто пізно. О 10-й годині цілу рівнину вкрили вершники, вершниці і піший люд. Всі поспішили на турнір, і незабаром голосні звуки сурм сповістили, що приїхав принц Джон із своїм почтом. Водночас приїхав і Седрік Сакс з леді Ровеною, але без Адельстана. Цей барон одяг свою високу, міцну постать у панцир, щоб стати до лав тих, що мали битися, та, на велике здивування, Седрікове пристав до хрестоносцевої партії. Адельстан обережно приховав головну, якщо не єдину причину, що примусила його пристати до партії Бріяна де Буа-Гільбера. Він був занадто млявої вдачі, щоб самому свататися до леді Ровени.
Все ж він відчув на собі чари її вроди і вважав шлюб поміж них за вирішену справу. Бо ж Седрік та його друзі були б раді, коли б так сталося. Тому він вороже поставився до переможця, що напередодні вшанував леді Ровену, вибравши її. Де Брасі та інші лицарі з принцевого почту стали на бік тих, хто викликав. Це було зроблено під впливом принца Джона, якому хотілося по змозі забезпечити перемогу останнім. Навпаки, багато інших лицарів, як англійських, так і нормандських, і місцевих, і чужоземних, вийшли проти тих, хто викликав, з тим більшою охотою, що на чолі ворожого до цих загону стояв такий ватажок, як лицар, позбавлений спадщини. Скоро принц Джон помітив, що вибрана королева цього дня під'їхала до поля. Він увічливо поскакав їй назустріч, зняв капелюха і, зійшовши з коня, допоміг леді Ровені злізти з сідла. Потім він провів леді Ровену до почесного місця, спорудженого навпроти його власного, і найкращі та найвельможніші присутні дами скупчилися довкола неї, щоб мати місце якомога ближче до своєї тимчасової володарки. Скоро Ровена сіла, голосна музика, що її майже заглушали народні вигуки, привітала її з новим званням. Сонце яскраво палало на блискучих панцирах та зброї лицарів, що купчилися на протилежних краях арени. Лицарі радилися, як краще виладнатися для бою і підтримувати один одного в бою. Далі, коли за знаком герольдів настала тиша, вони прочитали турнірні правила, що мали на меті хоч трохи зменшити небезпеку цього дня. Така пересторога була тим потрібніше, що бій мав відбуватися на вигострених мечах і гострих списах. Зважаючи на це, лицарям було заборонено колоти мечами, вони мали право лише бити. Дозволялося вживати з власної охоти булави та сокири, але кинджал був заборонений. Лицар, скинутий з коня, міг відновити бій пішки із супротивником, що теж мусив на цей випадок зійти з коня, але тоді вершники вже не мали права нападати на нього. Якщо якомусь лицареві щастило загнати свого супротивника на край арени, так що він сам або ж його зброя торкалися бар'єру, тоді такий супротивник був зобов'язаний визнати себе за переможеного, а зброю свою разом із конем віддавати переможцеві. Бій мав припинитися, якщо принц Джон кине свого жезла. Це була друга пересторога, що її вживали в таких випадках, щоб запобігти марному кровопролиттю за занадто довгого бою. Лицар, що порушив турнірні правила, або ж інакше зламав закони шляхетного лицарства, мав бути обезброєний, посаджений з перекинутим щитом верхи на тин і привселюдно висміяний. Така була кара за негідні лицаря вчинки. Прочитавши ці правила, герольди повернулися на свої місця. Лицарі виїхали стрункими лавами з обох боків на середину арени, виладналися у дві лінії, одні навпроти одних. Ватажок кожної партії був посередині передньої лінії. Маршали перевірили, чи однакова кількість учасників з обох боків, і там кількість була однакова. Тоді дали сигнал, засурмили сурми, лицареві списи нахилилися, остроги врізалися у кінські боки, дві передні лінії обох загонів кинулися щосили одна на одну і зіткнулися посеред арени. Гуркіт від цієї атаки пролунав аж за милю навколо.
ар'єргардна лінія кожної партії повільним кроком наблизилася до першої, щоб чи підтримати тих, що зазнали поразки, чи сприяти подальшому успіхові переможців своєї партії. Через величезну куряву довелось чекати майже хвилину, аж доки охоплені нетерплячкою глядачі змогли побачити, що з ким сталося. Коли курява на арені вляглася, виявилося, що половина лицарів уже викинута з сідла. Одні спритністю, інші більшою вагою та силою своїх супротивників. Ті ж вершники, що втрималися на ногах, зламавши свої списи в грізній сутичці, билися тепер мечами, сповнюючи повітря войовничими вигуками, і обмінювалися ударами так люто, немов від наслідків бою цілком залежала їхня честь та їхнє життя. Гомін зробився ще голосніший, коли до бою взялася з кожного боку друга лава, що спочатку стояла в резерві, а тепер кинулась на допомогу своїм товаришам. Супротивники билися однаково люто, та щастя переходило то до цього, то до іншого боку, і хвилі лицарів відходили то до південного, то до північного краю арени, залежно від того, який бік брав гору. Тим часом брязкіт зброї та вигуки бойців змішувалися із звуками сурм. Сурми ці заглушали стогони тих, що падали й безпорадно лежали під кінськими копитами. Блискучі панцирі лицарські забруднилися, втратили свою красу від крові та пороху бою і подавалися від кожного удару меча або сокири. Строкате пір'я, здерте з шоломів, літало за вітром, мов сніжинки. Все, що було гарного та грандіозного в бойовому видовиську, зникло, і перед очима з'явилась жахлива, гідна жалю картина. Коли гуркіт і гомін бою на мить ущухав, лунали герольдові голоси: «Бийтеся, хоробрі лицарі! Чоловік умирає, слава живе! Бийтеся! Смерть бо краща від ганьби! Бийтеся, хоробрі лицарі! Очі красунь споглядають ваші подвиги!» Ватажки билися напрочуд. Ні Бріян де Буа Гільбер, ані лицар, позбавлений спадщини, не могли розшукати поміж супротивників вояка, рівного кожному з них силою. Запалені взаємною ворожнечею, вони весь час намагалися зіткнутися один з одним, добре розуміючи, що коли буде подоланий один з них, це вирішить перемогу. Але ж на початку турніру була така жахлива тіснота, всі так змішалися, що всі їхні спроби були даремні. Їх раз у раз роз'єднували товариші, що з них кожний невтримано домагався честі позмагатися з ворожим ватажком. Та швидко поле зробилося просторіше, бо багато лицарів з кожного боку залишило лави свого загону, і хрестоносець та лицар, позбавлений спадщини, зустрілися врешті віч у віч з усією лютістю, що їх могла їм навіяти смертельна ворожнеча, сполучена з прагненням до слави. І кожний з них так спритно відбивав удари чи нападав сам, що глядачі мимоволі одностайно скрикували із захоплення та здивування. Цієї миті загін лицаря, позбавленого спадщини, програвав справу. Велетенська фрондебефова рука з одного боку і важкі адельстанові удари з другого нищили й перемагали всі перепони, що перед ними з'являлися. Не бачачи більше перед себе супротивників, обидва лицарі, видно, одночасно зрозуміли, що вони
зможуть дати чималу перевагу своїй партії, коли допоможуть хрестоносцеві, що почав битися зі своїм суперником. Отже, завернувши в одну мить коней, вони помчали на лицаря, позбавленого спадщини. Норман з одного боку, Сакс з другого. Лицаря, позбавленого спадщини, врятував одностайний, остережливий вигук глядачів. «Бережися! Бережися, лицарю, позбавлений спадщини!» почулося звідусіль. Лицар помітив небезпеку, з усього маху вдарив хрестоносця, зараз же втримав свого коня і утік від Адельстанового та Фрон-де-Бефового натиску. Тому лицарі, не маючи більше перед собою своєї мети, помчали з протилежних країв, залишивши за собою свого супротивника та хрестоносця, і мало не збились кіньми, перше ніж спинити їх. Але ж, стримавши коней, вони повернули їх та всі втрьох кинулися на лицаря, позбавленого спадщини. Він мав лише ту перевагу, що Буа-Гільберів кінь був поранений, а коні Фрон-де-Бефа та Адельстана, що несли на собі вагу своїх велетенських вершників, закутих у панцирі, були дуже стомлені цього дня. Йому пощастило кілька хвилин не допускати за допомогою меча до себе своїх супротивників. Мов той сокіл, відлітав він одних, кидаючись по черзі то на одного, то на другого, і, роздаючи важкі удари своїм мечем, одбивав ті, що були спрямовані на нього. Але хоч по цілій арені лунали оплески, що ними глядачі вітали його майстерну спритність, було видно, що він утрачає сили. І вельможі, що стояли навколо принца Джона, одностайно благали його кинути жезла, щоб урятувати такого відважного лицаря від ганьби поразки у нерівнім бою. «Ні, в ім'я небесного сяйва», – відповів принц Джон, – «цей вискочень, що заховав своє ім'я і зневажливо поставився до нашої гостинності, вже дістав одну нагороду, та й дасть тепер місце іншим». Та доки він це казав, несподівана подія змінила цілий хід бою. На боці лицаря, позбавленого спадщини, був якийсь вояка у чорному панцирі, на величезному вороному коні, міцний і могутній на вигляд, так само, як і його кінь. Цей лицар, що не мав жодного девіза на своєму щиті, досі майже не брав участі в бою, немов зовсім не цікавлячися його наслідками. Він лише дуже легко і спритно відбивав чужі напади, але не переслідував і не нападав сам ані на кого. Одне слово, здавалося, що це певніше глядач, як співучасник турніру, так що він дістав від глядачів прізвисько «Чорний ледер». Проте поведінка цього лицаря зовсім змінилась, як він зауважив, що ватажкові його партії загрожує така небезпека. Встромивши остроги свого зовсім ще свіжого коня, він полетів на допомогу ватажкові швидко, мов блискавиця, скрикнувши громовим голосом «Позбавлений спадщини! Йду на підмогу!» Він встиг саме вчасно. Ще мить, і було б запізно, бо ж тоді, як лицар, позбавлений спадщини, бився з хрестоносцем, Фрон-де-Беф мчав на нього з піднесеним мечем, але чорний лицар випередив його, ударивши його по голові, і Фрон-де-Беф гепнув об землю. Тоді чорний лицар повернув коня в бік Адельстана, Конінсбурзького, і як його меч потрощився в сутиці з Фрон-де-Бефом, видер з велетневих рук сокиру, і як людина добре знайома з цією зброєю, так оперіщив його по шоломі, що Адельстан, також непритомний, упав на арену. Після цих подвигів, не звертаючи жодної уваги на вітальні вигуки,
чорний ледар знову зробився млявий та байдужий до всього. Він спокійно від'їхав до північного краю арени, лишаючи своєму ватажкові можливість самому порішити з Бріяном де Буа-Гільбером. Тепер це була вже не дуже важка справа. Хрестоносців кінь сходив кров'ю і не міг витримати сутички з лицарем, позбавленим спадщини. Бріян де Буа-Гільбер упав на арену і заплутався у стремені, з якого не міг звільнити своєї ноги. Супротивник його скочив із коня на землю, підніс свого грізного меча над головою і звелів йому здатися. Але ж цієї хвилини принц Джон, що багато ближче взяв до серця небезпеку, яка загрожувала хрестоносцеві, ніж ту, що в ній був попереду його супротивник, кинув жезла і тим припинив битву, щоб урятувати Бріана де Буа-Гільбера від ганьби визнати себе за переможеного. Джури поспішали тепер на арену, щоб обережно віднести поранених до сусідніх наметів. Так закінчився славетний турнір в Ешбі-де-Ля-Зуш, один з поміж найблискучіших турнірів тих часів, бо хоч лише 4 лицарі були забиті на полі бою, опріч одного, що задушився під вагою панцира, та понад 30 було поранено так важко, що 4 чи 5 з них померла. Багато було скалічено на ціле життя, а щасливіші носили шрами аж до самої смерті. Про турнір цей згадується в старовинних літописах, як про шляхетне і веселе військове свято в Ешбі. Принц Джон мав тепер назвати того лицаря, що відзначився понад усе, і він вирішив, що слава цього дня належить чорному ледареві. Принцеві, однак, нагадували, що, власне, битву виграв лицар, позбавлений спадщини, що за цей день здолав 6 лицарів своєю рукою і наприкінці вибив із сідла і звалив на землю ватажка супротивного боку. Але ж принц не хотів змінити першого свого рішення, бо лицар, позбавлений спадщини, та його партія, безперечно, зазнали б поразки, якби їм на допомогу не з'явився лицар у чорному панцирі. Цьому лицареві, за вимогою принца Джона, і належало дати нагороду. Але ж на велике здивування всіх присутніх, цього лицаря ніде не можна було розшукати. Немов крізь землю провалився. Він залишив арену одразу, як закінчився бій, і дехто з глядачів бачив, як він поїхав до лісу своєю звичайною, спокійною та млявою ходою, з байдужим виглядом, що через нього дістав прізвисько чорного ледаря. Після того, як герольди двічі даремно викликали його сурмами та вигуками, довелося вибрати іншого, щоб дати нагороду, присуджену ледареві. Принц Джон, не маючи більше приводу відмовити лицареві, позбавленому спадщини, оголосив його за героя дня. По полю, политому кров'ю та закиданому зламаною зброєю і тілами поранених та мертвих коней, маршали турніру знову підвели переможця до підніжжя трону принца Джона. «Лицарю, позбавлений спадщини», – сказав принц Джон, – «якщо ви все ще стоїте на тому, щоб ми лише під цим ім'ям знали вас, ми вдруге вшановуємо вас як переможця цього турніру і визнаємо за вами право дістати з рук королеви кохання та вроди почесний вінець, на який ваша відвага справедливо заслуговує». Лицар низько й граційно вклонився
та не відповів ані словом. Маршали провели його під шалені вигуки захоплення всіх присутніх до підніжжя того трону, де сиділа леді Ровена. Тут лицар став навколішки. Відколи скінчився бій, всі його рухи, здавалося, залежали більше від волі тих, що були навколо нього, ніж від його власної, і помітно було, що він хитався, коли його вдруге вели по арені. Ровена велично підвелась зі свого місця і вже готова була покласти вінець лицареві на шолом, як маршали одноголосно скрикнули: «Не так, не так! Голова мусить бути не покрита!» Лицар вимовив щось ледве чутно. Слова його невиразно прозвучали під його шоломом. Він, здавалося, не хотів, щоб з нього зняли шолом. Маршали, незважаючи на його слова, зняли шолом, розрізавши ремені і розстібнувши панцирний нашийник. Скоро шолом був знятий, всі побачили гарні, хоч засмаглі від сонця, риси 25-річного юнака з густими русявими кучерями. Обличчя йому було бліде, мов смерть, і де-не-де поплямоване кров'ю. Ледве глянувши на нього, Ровена тихо скрикнула, але зараз же опанувала себе і надсилу виконала свій обов'язок, хоч уся тремтіла, бо раптом тяжко схвилювалась. Вона поклала переможцеві на схилену голову блискучий вінець і дзвінко та ясно промовила: «Вінчаю вас, сере лицарю, цим вінцем за відвагу. Даю вам цю нагороду, присуджену сьогодні переможцеві». Вона замовкла на мить і потім додала твердим голосом: «Ніколи лицарський вінець не вінчав більш гідного». Лицар схилив голову і поцілував руку прекрасної цариці, що винагородила його відвагу. І тоді, схилившись наперед, упав непритомний до її ніг. Всі були збентежені тим, що сталося. Седрік, уражений тим, як несподівано з'явився перед ним його вигнаний син, кинувся до нього, хотів стати між ним та леді Ровеною, але це вже зробили маршали турніру. Здогадавшись, чому Айвенго впав непритомний, вони поспішили зняти з нього панциря і побачили, що вістря спису, пробивши нагрудник, поранило його вбік. Глава 13. Не встигли вимовити ім'я Айвенго, як воно надзвичайно швидко перекотилося з вуст до вуст. Незабаром дійшло воно і до принца, і обличчя йому похмарніло, коли він почув про це. Однак, приховавши свою досаду, він оглянувся з виглядом чванливим, мов нехтуючи цією новиною. «Мілорди», – сказав він, – «надто ви, сеньоре Пріоре, якої ви думки про інстинктивне почуття симпатії та антипатії?» «Мені здається, я відчував присутність братового улюбленця, хоч і не міг відгадати, кого ховає цей панцир. Фрон де Беф мусить бути готовий повернути Айвенго його лен», – зауважив де Брасі, що, підтримавши в турнірі лицарську свою славу, здійняв щит та шолом і знов приєднався до принцевого почту. «Так»,
відповів Вальдемар Фіцурс, скидається на те, що цей хоробрий лицар готовий вимагати назад замок та маєтки, що їх подарував йому Річард, та що через великодушність вашої високості припали Фрон-де-Бефові. Фрон-де-Беф є така людина, сказав принц, що мерщій захопить собі такі 3 замки, як Айвенгів, аніж згодиться повернути хоч один з них. А втім, я сподіваюся, панове, що тут ніхто не має наміру заперечувати мого права роздавати коронні лени вірним моїм прибічникам, готовим служити в моєму війську замість тих васалів, що тиняються по чужих країнах, і тому не можуть ані служити мені, ані плекати до мене вірнопідданські почуття, бувши при моєму дворі. Почет відповів ухвальними вигуками. Всі бо тут жадали коштом прибічників та улюбленців короля Річарда запобігти такої самої ласки, якщо не встигли ще здобути собі її. Вальдемар, що його цікавість потягла до того місця, де лежав на землі Айвенго, повернувся і сказав: «Цей хоробрий лицар надалі навряд чи стурбує чимсь вашу високість і залишить Фрон-де-Бефові незайманим його замок. Він небезпечно хворий». «Що б з ним не було, – відповів принц Джон, – він переможець цього дня, і хоч би він був у 10 разів запекліший ворог наш чи щирий друг нашого брата, що, власне кажучи, є одне й те саме, рани його треба оглянути. Наш особистий лікар пильнуватиме його». Жорстока посмішка з'явилась при цьому на принцевому обличчі. Вальдемар Фіцурс поспішив доповісти, що Айвенго вже віднесли з арени і що він перебуває під доглядом своїх друзів. «Мене зворушив, – сказав Фіцурс, – сум королеви кохання та вроди, що її сьогоднішній тріумф обернувся цього дня на жалобу. Леді Ровена сховала свій сум з таким гідним виглядом, що душевне її страждання можна було помітити лише з її стиснених рук та з погляду, без слів прикутого до безживного тіла, що лежало перед нею. «Хто ця леді Ровена, що про неї ми так багато чули?» – спитав принц Джон. «Саксонка, спадкоємиця великих маєтків», – відповів пріор Еймер. «Найчарівніша троянда, найбагатіша перлина, найкраща з 1000. «Ми посилкуємося втішити її сум, – сказав принц Джон, – і надати шляхетності її родові, одруживши її з Норманом. Вона, здається, неповнолітня, а тому шлюб їй залежить від нашої волі королівської. Що ти скажеш, Дебрасі? Чи не до смаку тобі дістати маєтки з усіма прибутками, одружившись із саксонкою за прикладом завойовникових товаришів?» «Як маєтки з прибутками мені дуже до смаку, мілорде, – відповів Дебрасі, – то, далебі, чому б була мені не до смаку наречена? І я буду дуже вдячний вашій високості за ласку, що здійснить обіцянки, які ви давно вже дали своєму служникові та васалові». «Ми не забудемо про це, – сказав принц Джон. Щоб одразу ж, не марнуючи часу, взятися до справи, накажи нашому сенешалові негайно запросити сьогодні на вечірній наш бенкет леді Ровену вкупі з її товариством, її грубіяном-сторожем та тим саксонським волом,
що його повалив на турнірі чорний ледар. Сказавши це, принц Джон уже готовий був дати знак до від'їзду, як раптом йому подали невеличкий пакуночок. — Від кого? — спитав принц Джон, подивившись на челядника. — З чужих країв, мілорде. — А від кого — не знаю, — відповів той. — Сюди привіз його якийсь француз. Він каже, що скакав удень і вночі, щоб передати це до рук вашій високості. Принц пильно прочитав написа, оглянув печатку з відбитком 3 лілей, прикладену так, щоб трималися 3 шовковинки, що ними була обв'язана записка. Тоді вже принц розпечатав її, видно, дуже хвилюючись, і хвилювання це ще збільшилося, коли він прочитав її зміст, що полягав у таких словах: «Бережіться, диявол зірвався з ланцюга». Принц зблід, мов мертвий. Подивився спочатку в землю, потім у небо, з виглядом людини, що їй оголосили вирок про кару на горло. Але, очунявши від першого впливу переляку, він одвів Вальдемара та де Брасі вбік і дав прочитати записку кожному окремо. Це, може, фальшива тривога або підроблений лист, — сказав де Брасі. Але ж це рука і печатка французького короля, — відповів принц Джон. Якщо так, — сказав Фіцурс, — то нам час зосередити свою партію в Йорці або ж в якомусь іншому збірному пункті. Якщо ми прогавимо кілька день, легко може статися, що ми спізнимося. Ваша високість має якнайшвидше покласти край сьогоднішнім розвагам. Але ж селян та простий люд, — зауважив де Брасі, — не можна відпустити, не давши їм змоги взяти участь у змаганнях. — Ще не дуже пізно, — сказав Вальдемар. — Хай стрільці пустять кілька стріл у ціль, щоб потім їм були роздані нагороди. Таким способом буде здійснена принцева обіцянка отарі цих саксонських рабів. — Дякую тобі, Вальдемаре, — сказав принц Джон. — Ти нагадав мені, що треба ще порахуватися з тим зухвалим мугирем, що вчора мав нахабство образити нашу особу. Бенкет наш повинен відбутися сьогодні вночі, як ми гадали. Якщо б година ця була остання година моєї влади, то й тоді вона була б використана на помсту і утіху. А турботи хай чекають наступного дня. Звуки сурм швидко покликали назад тих глядачів, що почали вже було розходитися. Було оголошено, що принца Джона раптом покликали у важливих і нагальних державних справах, і тому він примушений скасувати завтрашні розваги. Але ж не бажаючи, щоб така сила спритних стрільців розійшлась, не виявивши своєї майстерності, він ласкаво дозволяє їм зараз таки, перш ніж розходитися, розпочати змагання в стрілянині із самострілу, призначене на наступний день. Найкращий з усіх стрілець дістане нагороду — ріг у срібній оправі на багато вимереженій шовковій перев'язі з образом святого, покровителя лісового полювання. Спочатку понад 30 селян вийшли на змагання. Багато з-поміж них були лісники та їхні помічники з королівських лісів Нідвуда і Чернвуда. Але ж коли стрільці побачили, з ким мають вони змагатися, то понад 20 з них відмовилися, не ризикуючи втратити свою славу стрілецьку. За тих бо часів така слава ширилась в окрузі за кілька миль. Все ж, хоч кількість суперників значно зменшилась, їх було ще не менш як 8.
Принц Джон зійшов із свого королівського місця, щоб придивитися до вибраних стрільців, що деякі з них носили ліберію королівських слуг. Задовольнивши свою цікавість, він почав вишукувати очима того, хто став за причину його роздратування, і побачив його на тому самому місці та з таким самим спокійним обличчям, як і напередодні. «Еге, друже», – промовив принц Джон, – «з твоїх зухвалих балясів я гадав, що тобі не до смаку довгий лук. Тепер я бачу, ти не наважуєшся змагатися з тими молодцями, що стоять он там». «З вашого дозволу, сере», – відповів селянин, – «крім страху ганьби поразки, я маю ще інші причини відмовлятися від змагання». «І які ж це причини?» – спитав принц Джон, відчуваючи невиразну дивну цікавість до цього чоловіка. «Причина та, – відповів селянин, – що я не певний, чи стріляли молодці в ту ціль, що в неї звик стріляти я. Не знаю також, чи до вподоби буде вашій милості, якщо й третю нагороду дістане чоловік, що ненароком роздратував вас». Весь зблідши, принц Джон запитав: «Як тебе звуть, друже?» «Локслеєм», – відповів той. «Отже, Локслею, – сказав принц Джон, – ти стрілятимеш у свою чергу, скоро ті молодці покажуть своє стрілецьке око. Якщо виграєш нагороду, я додам до неї ще 20 ноблів. Програєш – з тебе здеруть твою зелену лінкольнську куртку і відлупцюють тетивою за пишномовні безсоромні хвастощі». «А що, коли я відмовлюся стріляти на таких умовах?» – сказав селянин. «Милість ваша має владу за допомогою стількох вояків роздягти і відхльостати мене, та в неї нема влади примусити мене зігнути лук або ж пустити стрілу». «Якщо ти відмовишся, – сказав принц, – тоді Профос перетне твою тятиву, зламає лук та стріли і прожене тебе геть з наших очей, як жалюгідного боягуза». «Не личило б вашій милості, вельможний принце, – сказав Локслей, – примушувати мене змагатися з найкращими стрільцями під страхом ганьби, якщо вони візьмуть гору надо мною. Проте я виконаю вашу волю». «Не спускайте з нього очей, вояки, – сказав принц Джон. Він занепав духом. Боюся, якби не спробував він уникнути змагання. А ви, мої друзі, націляйтеся найкраще. Оленина та барило вина чекають на вас у тому наметі, скоро змагання скінчиться». Виходячи за чергою, сміливо й влучно випускали стрільці свої стріли в ціль, що була в кінці алеї. З 24 стріл, випущених одна по одній, 10 улучило в ціль, решта ж лягла поблизу від неї. Отже, зважаючи на відстань цілі, всі постріли були визнані завдалі. З 10 стріл, що потрапили у ціль, 2, що їх випустив Гюберт, Мальваузенів лісник, встромилися в саму середину кола, тому його визнали за переможця. «Ну, Локслею, – сказав, посміхаючись, принц Джон сміливому селянинові, – чи не хочеш ти позмагатися з Гюбертом? Або ж ти маєш на думці віддати лук, пояс та сагайдак Профосові?» «Нема чого робити, – відповів Локслей. Я ладний спробувати щастя, але ж за умовою,
якщо 2 мої постріли будуть кращі від Гюбертових, то 3-ю стрілою він зобов'язаний влучити в ту ціль, що я її призначу. Гаразд, погодився принц Джон. Хай вийде на твоє. Якщо ти вкрутиш йому хвоста, Гюберте, я насиплю тобі повний ріг срібних пені. Самого себе не перестрибнеш, відповів Гюберт. Дід мій таки непогано стріляв з довгого лука при Гастінгсі. Сподіваюся, не завдам сорому його пам'яті. Першу ціль змінили на іншу, таких самих розмірів. Гюберт, як переможець у першому змаганні, мав право стріляти перший. Дбайливо націлюючися, він довго виміряв відстань оком, тримаючи в руці зігнений лук з притисненою до тятиви стрілою. Врешті, ступивши наперед і підносячи лук витягненою лівою рукою, аж доки середина його стала на одну лінію з його обличчям, він притяг тятиву аж до самого вуха. Стріла свиснула в повітрі і устромилась у внутрішнє коло цілі, та не в саму середину. Ти не взяв до уваги вітру, Гюберте, зауважив його суперник, згинаючи свій лук. Тоді постріл твій був би ще кращий. Сказавши це, Локслей, ані крихти не хвилюючись, став на призначене місце і випустив стрілу так швидко, немов зовсім не цілився. Він договорював ще останні слова, коли стріла вже злетіла з тятиви, та, незважаючи на таку швидкість, вона встромилась на 2 вершки ближче від Гюбертової стріли до білої плями, що нею було позначено середину. «Присягаюся світлом небесним!» – вигукнув принц Джон Гюбертові. «Якщо ти дозволиш цьому пройдисвітові взяти над тобою гору, вар тебе за це на шибеницю!» Гюберт мав на все одну й ту саму відповідь. «Хоч повісьте мене, ваша високість, – сказав він, – а самого себе не перестрибнеш. Проте дід мій таки непогано стріляв з лука». «Під 3 чорти тебе разом із твоїм дідом та всім його кодлом!» – перепинив його принц Джон. «Стріляй, негіднику! Та дивись, стріляй якнайкраще, а інакше не минути тобі мого гніву». Після таких ласкавих запросин Гюберт став на своє місце і, не забувши супротивникового зауваження, взяв до уваги вітерець, що задував тієї миті, і стрельнув так влучно, що стріла встромилась у саму середину цілі. «Отак, Гюберт, оце так стрілець!» – закричав народ, співчуваючи знайомому. «Улучив! Хай живе Гюберт!» «Ну, вже краще від цього тобі не стрельнути», – сказав принц, глузливо посміхаючись. «У такому разі я розколю його стрілу», – сказав Локслей, і випустив стрілу трохи обережніш, аніж попереду. Вона потрапила просто в стрілу його суперника і розколола її на тріски. Люди, що стояли навколо, були так уражені дивовижною спритністю, що навіть не висловили свого здивування звичайними вигуками. «Це диявол, а не істота з тіла й крові», – шепотіли один одному селяни. «Такого ока й такої руки немає жодний стрілець, відколи вперше була натягнена тятива лука в Британії». «А тепер, – сказав Локслей, – дозвольте мені, ваша милість, поставити таку ціль, що її вживано на півночі, і тоді хай буде ласкавий кожний, кому лише забагнеться спробувати поцілити в неї.
щоб заслугувати на посмішку своєї милої. І він рушив з місця, щоб вийти з арени. Накажіть, якщо хочете своїй варті, сказав він, піти услід мені, я лише зріжу лозину з першої верби, що трапиться. Принц Джон дав знак, щоб деякі з варти пішли услід Локслеєві, але ж вигуки «Сором! Сором!», що пролунали в юрбі, примусили його скасувати наказ. Майже одразу повернувся Локслей з вербовою лозиною, футів на 6 завдовжки, зовсім простою, завтовшки з палець. Він спокійно почав здирати з неї кору, зауваживши при цьому, що примушувати гарного стрільця стріляти в таку велику ціль, як ото поставили попереду, це значить ганьбити його. «Щодо мене, – сказав він, – то в тій місцевості, де я виріс, швидше згодилися б узяти собі за ціль круглий стіл короля Артура, стіл, що за ним сиділо 60 лицарів. Дитина 7 років влучає в ту ціль тупою стрілою. Але ж ось, – додав він, дійшовши до другого краю арени і устромлюючи лозину в землю, – хто влучить у цю ціль за 100 ярдів, того назву я стрільцем, гідним носити лук та сагайдак за присутності короля, хоч би то був і сам хоробрий король Річард. Мій дід, – сказав Гюберт, – стріляв непогано з лука при Гастінгсі, але ніколи в житті не стріляв у таку ціль, та й я не беруся. Якщо цей стрілець зуміє розколоти лозину, я поступлюся йому першістю, або, певніше, я поступлюся дияволові, що сидить у його курці, а не людській влучності. Самого себе не перестрибнеш. І я не стрілятиму, коли я певний, що тут я шпака вб'ю. Стріляти в ясненьку риску, що її ледве можна бачити, це однаково, що стріляти в лезо ножа нашого панотця, пшеничну соломину, в сонячний промінь. «Полохливий собако!» – скрикнув принц Джон. «Локслею, стріляй ти! Улучиш? Я визнаю тебе за найкращого стрільця серед усіх, кого я лише бачив». «Посилкуюся зробити все, що не буде над мої сили», – відповів Локслей. «Як каже Гюберт, самого себе не перестрибнеш». Сказавши це, він знов зігнув лук, але ж цього разу оглянув свою зброю пильніше, ніж звичайно, і змінив тетиву, що, як йому здавалося, була не досить туга, бо послабшила від 2 перших пострілів. Потім він почав націлюватися дуже дбайливо. Юрба, не зводячи духу, чекала на постріл. Стрілець виправдав свою славу. Стріла його розколола лозину. Захоплені вигуки пролунали в повітрі. Сам принц Джон, уражений Локслеєвою спритністю, забув на хвилину своє неприємне почуття до цієї людини. «Ось 20 ноблів, – сказав він, – що ти їх чесно виграв разом із мисливським рогом. Ми збільшимо їхню кількість аж до 50, якщо ти згодишся вступити до нас на службу як стрілець нашої почесної варти і бути при особі нашій. Ніколи не бачив я такої певної руки і такого гострого ока». «Пробачте мені, шляхетний принце, – відповів Локслей, – але ж я заприсягся ніколи не вступати на службу ні до кого, крім як на службу до короля, брата вашого Річарда. Ці 20 ноблів я віддаю Гюбертові, що сьогодні так само майстерно натягував лук, як і дід його при Гастінгсі.
Якщо скромність не примусила б його відмовитися від останнього змагання, я певний, що він так само спритно влучив би в лозину, як і я. Гюберт похитав головою, неохоче беручи щедрий дарунок незнайомого, а Локслей, намагаючись непомітно зникнути між людей, змішався до юрби і щез. Може, цей стрілець-переможець і не зник би так швидко від уваги й ока Джонового, але й інші думки сповнювали принцеву голову. Подавши знак роз'їздитися, він покликав до себе свого камергера та наказав йому негайно скакати до Ешбі і розшукати там єврея Ісаака. «Накажи йому, – сказав принц, – щоб він надіслав мені ще до захід сонця 2000 крон. Йому відомо, чим вони будуть забезпечені. Крім того, на заставу ти можеш дати йому ще цей перстень. Решта грошей повинна бути заплачена в Йорці протягом 6 днів». З цими словами принц сів на коня і поїхав до Ешбі. Після того, як він поїхав, почала розходитися з місця турніру і юрба. Глава 14. Принц Джон наказав приготувати свій розкішний бенкет у замку Ешбі. Замок та містечко Ешбі належали тоді Роджерові де Квінсі, графові Вінчестерському, що на той час був у Палестині. Принц Джон загарбав собі його замок і безсоромно порядкував у його володіннях. А тепер, щоб якнайбільше здивувати своїх підданих гостинністю та розкішшю, наказав не шкодувати нічого, щоб свято вийшло найблискучіше. Принцеві служники, що діяли в такому разі від королівського імені, геть чисто обшарпали цілу країну навколо й забрали все, що, на їхню думку, було гідне стола їхнього господаря. Гостей запросили силу, і принц Джон, що розумів, як корисно запобігати народного самолюбства, надіслав запрошення кільком визначним саксонським та данським родинам, а також сусіднім нормандським баронам та дрібним дворянам. Він мав на меті забезпечити собі прихильність ватажків на час майбутніх чвар. Тому принц вирішив поводитися з цими незвичайними для нього гостями з цією запобігливістю, до якої вони дуже мало звикли. Але його легковажність та дратівливість завжди зводили на нівець те, чого попереду досягав він своїм лицемірством. Принц Джон прийняв Седріка та Адельстана надзвичайно ввічливо і пошкодував, ані трохи, здавалося, не досадуючи, коли Седрік сказав, що Ровена погано себе почуває і тому не має змоги скористатися з ласкавого принцевого запрошення. На Седрікові та Адельстанові був старовинний саксонський одяг. Він дуже відрізнявся кроєм та виглядом від одягу інших гостей, і тому принц Джон та Вальдемар Фіцурс ледве втримувалися від сміху, бачачи таке смішне старомодне вбрання. Гості сіли до столу, що ж тріщав під вагою сили смачних страв. Юрба кухарів, що їх завжди брав із собою принц, хоч куди б він їхав, блискуче довела свою майстерність. Опріч страв, виготовлених удома, на столі стояла сила вишуканих чужоземних присмак та печива, білий хліб та солодкі пироги. Все це за тих часів подавалося лише до столу найвельможніших баронів. Бенкет був оздоблений найдорожчими винами, як чужеземними, так і місцевими. Принц Джон був ненажера. Відомо, що й помер він через те, що занадто багато з'їв бросквин і випив молодого пива. Нормандські лицарі та вельможі, кепкуючи, стежили за
вайлакуватими Седріковими та Адельштановими манерами на бенкеті, звичаї якого їм були не дуже відомі. Під глузливими сусідськими поглядами сакси мимоволі ламали багато умовних тогочасних світських правил. А врешті настав кінець тривалому бенкетові, і доки келих безперервно йшов довкола столу, гості розмовляли про подробиці минулого турніру, про невідомого переможця в стрілянині самострілу, про чорного лицаря, що так самовіддано уникнув заслуженої нагороди, та про хороброго Айвенго, що за таку дорогу ціну купив собі перемогу. Про все розмовляли одверто й вільно, як вояки. Жарти та сміх лунали в залі. Лише сам принц Джон мав похмурий вигляд. Здавалося, він був дуже стурбований чимсь. Раптом він промовив: «П'ємо цей келих за здоров'я Вільфріда Айвенго, переможця на сьогоднішнім змаганні. Шкодуємо, що рана не дозволила йому бути за нашим столом. Пийте, гості, надто ви, Седріку Родервудський, шановний батьку цього видатного лицаря». «Ні, мілорде», – відповів Седрік, підводячись і ставлячи на стіл невипитий келих. «Я не можу назвати сином неслухняного юнака, що став всупереч моїй волі і забув звичаї своїх предків». «Не може бути!» – скрикнув принц Джон, удало вдаючи, немов він здивований. «Не може бути, щоб отакий хоробрий лицар був негідний та неслухняний син». «Так, мілорде, такий саме і є Вільфрід», – відповів Седрік. «Він залишив мою смиренну оселю і приєднався до веселого кола дворян при дворі вашого брата. Там навчився він спритно керувати конем, майстерство, що його ви маєте, за таке високе. Він залишив оселю мою всупереч моїй волі та моєму наказові. У наших предків це називається неслухняністю, і за це вони карали, як за найтяжчий злочин». «Гай, – промовив принц Джон, глибоко зітхаючи, щоб удати своє співчуття. «Якщо син ваш був прихильник мого безталанного брата, чи треба питати, де чи від кого навчився він бути неслухняним сином?» «Здається, – сказав він, трохи помовчавши, – брат мав передати своєму улюбленцеві багатий маєток Айвенго». «Він подарував цей маєток Айвенго», – відповів Седрік. «І саме це і є головна причина моєї сварки із сином. Він згодився прийняти, як феодальний васал, ту саму землю, що колись належала предкам його, як вільним і незалежним владарям». «Отже ви, шановний Седріку, мабуть, охоче погодитеся, що маєток цей перейшов до людини, гідність якої не зазнає шкоди через те, що вона візьме цей лен від британської корони». «Сере Реджінальде Фрон-де-Бефе», – додав він, звертаючись до цього барона, – «сподіваюся, ви так захистите прекрасне баронство Айвенго, що сер Вільфрід не прогніває свого батька, вдруге діставшись до цього лену». «Присягаюся святим Антонієм», – відповів похмурий велетень, – «хай ваша високість вилає мене саксом, коли Седрік або Вільфрід, чи навіть найкращий паросток англійської крові наважиться відібрати в мене дарунок, що ним ваша високість ушанувала мене». «Той, хто назве тебе, сере бароне, саксом», – відмовив Седрік, ображений тоном, яким нормани щоразу висловлювали свою зневагу до англійців, «той ушанує тебе великою і незаслуженою для тебе честю».
Фрон де Беф хотів відповісти, але палкий та легковажний принц Джон попередив його. «Звичайна річ, мілорде», – зауважив він, – «вельможний Седрік каже правду. Їхній рід має перевагу перед нашим не лише довжиною своїх родоводів, але й довжиною своїх керей. Вони й у бою завжди попереду нас. Отак, як ото олень попереду собак», – додав Мальвуазен. «І вони мають право бути попереду нас», – втрутився пріор Еймер. «Не забудьмо їхню ввічливість та делікатність їхніх звичаїв, а також і їхню відвагу, що нею відзначилися вони при Гастінгсоні та в інших місцях», – закінчив Бріан де Буа-Гільбер. Так кожний придворний, по черзі наслідуючи приклад свого принца, з хитруватою посмішкою намагався втнути якогось жарту на Седрікову адресу. Обличчя Саксові розпалювалося. Гнівними очима дивився він то на того, то на іншого свого кривдника. Лише швидкість, що з нею їхні образи заступали одна одну, перешкоджало йому віддячити кожному з-поміж них окремо. Він був подібний до осатанілого бика, що, бачучи з усіх боків ворогів, мучителів, вагається, на кому першому з них помститися. Врешті він заговорив голосом, здавленим з лютості, звертаючись до принца Джона, як до першого, винного в образах, що їх він зазнав. «Хоча б які були вади та пороки нашого племені, – сказав він, – Сакс мав би себе за негідника, якби у власному своєму домі за чарою вина він поставився так, чи то дозволив, щоб за його присутності так поставилися інші до беззахисного гостя, як ви, ваше високосте, поставились сьогодні до мене. Що ж до поразки, якої зазнали наші предки на Гостінгсовому полі, то про це краще б і рота не розтуляти тим». Тут Седрік подивився на Фрон де Бефа та хрестоносця. «Хто нема тому кілька годин були вибиті з кульбаки саксовим списом?» «Присягаюся честю? Дошкульний жарт!» – скрикнув принц Джон. «Як подобається він вам, панове? Наші саксонські піддані вдосконалюються в дотепності та відвазі. За цих тривожних часів вони робляться лихі на язик та хоробрі в бою. Що скажете ви на це, мілорде? Чи не краще, на мій погляд, сісти нам на кораблі та вчасно забратися до Нормандії?» «Боячися саксів?» – спитав, сміючися, де Брасі. «Звичайними мисливськими списами замість будь-якої іншої зброї ми приборкаємо цих кабанів». «Покиньте глузувати, сери лицарі», – перепинив Фіцурс. «Непогано було б, – додав він, звертаючись до принца, – якби ваша високість запевнила шановного Седріка, що ніхто не хотів образити його жартами». «Образити!» – відповів принц Джон, роблячись таким самим увічливим, як і завжди. «Я певний, ніхто не буде тієї думки, що я можу дозволити образити будь-кого за моєї присутності. Я п'ю за здоров'я самого Седріка, якщо він відмовляється пити за здоров'я свого сина». Другий келих принц підніс за здоров'я Адельстана Конінсбурзького. Лицар уклонився і, відповідаючи на привітання, одразу вихилив величезний келих. «А тепер, сери, – сказав принц Джон, уже розпалений вином, віддавши справедливу шану нашим саксонським гостям, ми прохаємо їх заплатити нам тим самим. Шановний Тане,
продовжував він, звертаючись до Седріка, чи не буде така ваша ласка назвати якогось Нормана, що його ім'я було б менш від інших неприємне вашим устам, і омити келихом вина ту гіркість, що її воно могло б лишити на них за собою. Фіцджурт підвівся під час Джонової промови і, ставши за Саксом, прошепотів йому на вухо, щоб він не прогавив нагоди покласти край ворожості поміж двох племен, назвавши ім'я самого принца. Сакс не заперечив нічим цього політичного натяку, але й підвівся зі свого місця, повінця налив свій келих і вимовив, звертаючись до принца Джона. «Ви вимагаєте, ваше високосте, щоб я назвав Нормана, ім'я якого гідне того, щоб його пригадати на нашому бенкеті. Безперечно, це завдання нелегке. Це значить раба примусити співати славу своєму володареві, примусити переможеного, що страждає під тягарем поразки, співати славу своєму переможцеві. Але я назву Нормана, першого щодо слави в бою і походження, найкращого і найшляхетнішого з цілого племені. І вуста, що відмовляться пити на честь слави, на яку він заслугував, я назву зрадливими, безчесними і готовий підтримати ці мої слова за ціну свого життя і зброєю в руках. П'ю цей келих за здоров'я Річарда Левове серце. Принц Джон, що чекав почути наприкінці Саксової промови своє власне ім'я, скочив із місця, коли так несподівано пролунало ім'я того, кого Джон скривдив. Він механічно підніс келиха до вуст і одразу поставив його назад на стіл. Деякі найстаріші взяли приклад з принца, піднесли келиха до вуст і поставили потім їх перед собою. Інші ж, охоплені шляхетнішим почуттям, вигукнули: «Хай довго живе король Річард! Нехай він швидше буде знову з нами!» Дуже мало присутніх, поміж них Фрон-де-Беф та Хрестоносець, мовчки, зневажливо і не доторкнулися до своїх келихів. Але ж уголос ніхто не наважився відмовитися від здравиці. Насолодившись кілька хвилин зі свого тріумфу, Седрік сказав своєму товаришеві: «Ходімо, шановний Адельстане. Наша присутність тривала досить довго. Ми ласкаво відповіли на ласку принца Джона. Хто хоче ближче ознайомитися з нашими грубезними саксонськими звичаями, хай відвідає нас у домах наших предків. Що ж до нас, то ми бачили і знаємо тепер, що таке королівські бенкети та що таке нормандська ввічливість». З цими словами він встав і залишив бенкетну залу в супроводі Адельстана й деяких інших гостей, що, бувши родом із саксів, почували себе ображеними з глумління принца Джона та його придворців. Гості, почуваючи себе дуже ніяково, теж почали розходитися. Лишилися тільки найближчі прибічники Джонової партії та його почет. «Всі втекли від мене», – повторював принц Джон, схвильовано вимірюючи кроками кімнату і роздратовано говорячи, до чого спричинявся почасти ще й запал від випитого вина. «Все дарма. Вони прочитали вогневі літери на мірі, впізнали левовий слід на піску, почули близький його рев у лісі. Ніщо не надихне їх знову колишньою мужністю». «Дай Боже», – прошепотів Фіцурс, звертаючись до де Брасі, «дай Боже, щоб щось надихнуло мужністю його самого.
Саме братове ім'я примушує його тремтіти. Нещасливі радники царя, якому бракує рішучості, відваги і сталості. Глава 15. Жодний павук не вживав стільки зусиль, щоб з'єднати подерті шматки свого павутиння, скільки вжив їх Вальдемар Фіцурс, щоб зібрати співучасників змови принца Джона, що розбіглися. Цей енергійний Джонів посіпака роздавав обіцянки ще щедріше, ніж гроші. Одне слово, він не гребував жодним способом умовити того, хто вагався, чи підбадьорити легкодухого. Про повернення короля Річарда він казав, як про річ химерну. «Якщо Річард повернеться, — говорив Фіцурс, — він повернеться, щоб збагатити своїх жебраків-хрестоносців коштом тих, хто не пішов за ним до Палестини. Він повернеться, щоб покликати на грізний суд свій тих, хто під час його відсутності наважився тим чи іншим способом зламати державні закони чи привілеї королівської влади. Він повернеться, щоб помститися лицарям-церковникам та госпіталітам за те, що вони підтримували французького короля Філіпа під час воєн у Палестині. Він повернеться врешті, щоб покарати як зрадника кожного, що йшов за його братом Джоном. Чи боїтеся ви його могутності? Продовжував лукавий принців довірений. Ми визнаємо, що він дужий та хоробрий лицар. Та минули вже часи короля Артура, коли один боєць ходив проти цілого війська. Якщо Річард і повернеться до нас, він з'явиться сам один, без супутників, без друзів. Кістки хороброго його війська біліють у пісках Палестини. Небагато з його супутників, що повернулися додому, як ото цей Вільфрід Айвенго, тиняються по світу обшарпаними жебраками. Щоправда, додав він, можливо, особистими гідностями принц Джон стоїть і нижче за брата Річарда. Але коли взяти до уваги, що той повертається з мечем помсти в руці, тоді як цей осипає нас ласками, пільгами, привілеями, багатством, пошаною, тоді неважко вирішити, якого з двох королів буде корисно й розсудливо підтримати дворянству. Ці докази зробили свій уплив. Більшість згодилась з'явитися на збори в Йорку, де мали вжити заходів до того, щоб вінець королівський був покладений на голову Джона. Пізно вночі Фіцурс повернувся до замку Ешбі. Тут він зустрівся з де Брасі, що змінив своє парадне вбрання на короткий зелений плащ. На ньому були такі самі на колір штани, шкіряний капелюх та короткий меч. Через плече був перекинутий мисливський ріжок, у руках він мав довгого лука, за поясом заткнуто пук стріл. Придивившись пильніше, Фіцурс упізнав нормандського лицаря у вбранні англійського селянина. «Що це за машкара, де Брасі?» – з певною досадою спитав Фіцурс. «Чи ж час тепер братися до різдвяних розваг та оцього чудернацького перевдягання, коли вирішується доля нашого господаря принца Джона? Чому не пішов ти зі мною до цих жалюгідних бездушних боягузів, що їх, мов сарацинських дітей, жахає саме лише ім'я короля Річарда?» «Я маю свої справи», – спокійно відповів де Брасі. «Як ти – свої». «Я свої?» – вигукнув Вальдемар. «Я клопотався в справах принца Джона, спільного нашого господаря. Наче ти не маєш при цьому іншої причини, опріч особистого твого інтересу. Буде тобі, Фіцурсе. Хіба ж ми не знаємо один одного? Твоя мета шанолюбності, моя втіхи, як це й природно, коли взяти до уваги різницю мого й твого віку.
про принца Джона ти тієї самої недоброзичливої думки, що і я. Але він твій господар, за якого і Фіцзурс, і де Брасі сподіваються піти вгору і жити собі на втіху. Саме тому ти допомагаєш йому своїм розумом, а я списами моїх вільних загонів. Вірний ото помічник, що найсерйознішої хвилини грає блазня. На яке лихо одягся ти в це ідіотське вбрання в цю важливу мить? Щоб здобути собі дружину. Спокійнесенько відповів де Брасі. Не можу тебе зрозуміти, здивувався його співрозмовник. Зараз зрозумієш. Це моє вбрання допоможе мені спритніше напасти на череду саксонських биків, що покинули сьогодні вночі замок, і я відберу в них красуню Ровену. Збожеволів ти, де Брасі, чи що? Ну, візьми собі на думку, хоч ці люди й сакси, вони заможні й могутні. І їх неабияк шанують їхні земляки. Не час тепер це робити. Незабаром, бо в державі станеться переворот. Ми мусимо забезпечити собі прихильність юрби, і принц Джон неодмінно скарає того, хто образить народних улюбленців. Хай скарає, якщо наважиться, відповів де Брасі. Він незабаром побачить відмінність поміж дужим загоном моїх пікінерів і полохливою зграєю саксонських мугрів. Але ж мене не впізнають. Підозрюватимуть розбишак йоркширських лісів. Я маю певних шпигів, вони стежать за моєю здобиччю. Сьогодні сакси ночують в одному монастирі. Наступного ранку вони поїдуть до нашої засідки, і ми, мов орли, нападемо на них. А згодом я з'явлюсь у справжньому своєму вигляді, вдам ввічливого лицаря, видеру сердешну всю в сльозах красуню з рук брутальних розбишак і відвезу її до Фрон-де-Бефового замку, а то й до Нормандії, і не покажу її родичам, аж доки вона зробиться спочатку нареченою, а там і дружиною Моріса де Брасі. Напрочуд дотепний план, сказав Фіцзурс. І навряд чи ти сам весь його склав. Скажи щиро, де Брасі, хто допоміг тобі вигадати його? І хто буде допомагати тобі виконати його? Адже твій власний загін, здається мені, в Йорку. Ну, гаразд, якщо тобі так уже кортить довідатися, відповів де Брасі. Хрестоносець Бріан де Буа-Гільберт склав план крадіжки. Він допоможе мені напасти, і він таки вкупі зі своїми супутниками зіграє роль розбійника, що з їхньої влади звільнить леді моя відважна рука. Скоро я перевдягнуся. Присягаюсь честю, сказав Фіцзурс, цей план гідний вашої поєднаної дотепності. Твоя ж особиста розсудливість, де Брасі, надто виявляється в тому, що ти маєш на меті залишити леді в руках гідного твого спільника. На мою думку, тобі легко може пощастити видерти її з рук її саксонських друзів, але ж навряд чи можливо, щоб ти спромігся видерти її потім з Буа-Гільберових пазурів. Адже ж він шуліка, що звик ловити куроп'ят і цупко тримає в руках свою здобич. Він хрестоносець, відмовив де Брасі, і тому мій суперник не може мати наміру здобути руку багатої спадкоємниці. А наважитися на щось зухвале щодо особи майбутньої нареченої де Брасі? Присягаюся небом, хай був би в його особі втілений весь капітул його ордену. Він не наважився б так образити мене. Ну, як уже жодні розумні докази не мають сили втримати тебе від твоєї божевільної витівки. Я добре знаю твою впертість. Не витрачай принаймні на неї багато часу.
Це справа всього кількох годин, і я буду в Йорку на чолі моїх сміливих відважних молодців, готових без заперечень здійснити перший ліпший план твоєї політики. Але ж супутники мої готові. Я чую іржання та тупотіння коней на дворі. Прощай, я йду. Глава 16. Лицар, що вирішив долю турніру, залишив арену одразу, коли перемога остаточно визначилась. Коли ж його викликали, щоб дати йому нагороду, його ніде не могли розшукати. І тоді, як герольди та сурмачі даремно викликали його, лицар їхав на північ, обминаючи всі проїзні шляхи й посуваючись лісовими стежками. На ніч він спинився в маленькому самотньому шинку, де мандрівний співак розповів йому, як закінчився турнір. Наступного ранку лицар поїхав далі, маючи на меті проїхати якнайдалі. Їхати вихилястими стежками було важко, і тому надвечір він дістався лише до західньої Йоркшайрської округи. Обидва, кінь і їздець, потребували відпочинку, і треба було подбати про ночівлю, бо вже надійшла ніч. Але навколо не було ні покрівлі, ані просто місця, де можна було б заспокоїти голод. Не бачачи нічого, що подало б йому будь-яку надію, лицар вирішив покластися на чуйність свого коня. Скоро добрий кінь, дуже втомлений тривалою ходою, під закутим у панцир вершником, відчув через попущений повід, що йому дали цілковиту волю. Він насторожив вуха і сам почав іти швидше. Стежка, що її вибрав кінь, пішла вбік від шляху, що ним їхав лицар цілий день. Бачачи, як упевнено йде кінь, їздець не заважав йому. Успіх виправдав лицареву надію. Стежка позначалась все виразніше і вущала, а звук невеликого дзвону переконав його врешті, що він недалеко від якоїсь каплиці чи скиту. Незабаром він в'їхав на невелику галявину. З краю її підносилась майже сторчова скеля з сірим, зритим бурями верхів'ям. Дикий прочитан завивався по боках її, і дуби та кущі гостролисту звисали над проваллям, наче пір'я на крицевім шоломі. Під скелею, притулившись до неї, стояла проста хатина, збудована тут, у лісі. Щілини були позатикані від негоди мохом та глиною. Недалеко бив із скелі струмок чистої води і тік до порожнього каменя, утворюючи щось на зразок штучного басейну. Витікаючи з нього, струмочок, ледве чутно дзюркочучи, тік вздовж галявини і зникав у сусідньому лісі. На березі цього струмочка були руїни маленької каплички з поруйнованим дахом. Звідси й чути було дзвін. Мирна та спокійна картина, що з'явилась у пітьмі перед очима подорожнього, давала йому надії на добру ночівлю. Пустельники, що жили в лісах, вважали за свій обов'язок гостинно зустрічати подорожніх, що заблукали, і пускали їх до себе на ніч. Лицар зійшов з коня і постукав у двері хатини кінцем свого списа. «Проходь своєю дорогою, хто б ти не був!» Почувся з хатини низький глухий голос. «І не заважай християниновій вечірній молитві!» «Шановний панотче», – відповів лицар, – «я бідний подорожній, що заблукав у лісі. Зроби мені послугу гостинності, пусти до себе». «Добрий брате», – відмовив мешканець скиту, – «пес відвернеться від моєї їжі, і гарний кінь відмовиться від мого ліжка. Ну, бо йди собі з Богом своєю дорогою». «Як же?» –
сказав лицар, розшукати мені дорогу в цім лісі у такій пітьмі. Прошу тебе, святий панотче, відчини мені по-християнському двері і покажи дорогу. Дорогу розшукати неважко, відповів пустельник. Стежка з лісу веде до болота, а відтіля до броду, що його, напевне, можна перейти, бо дощу останнім часом не було. Коли перейдеш брід, проходь обережніше лівим берегом, там провалля. І стежка вздовж берега завалилась в багатьох місцях. Відтіля йти просто. Стежка, що завалилась, провалля, брід та болото, перепинив його лицар. Ні, сере пустельнику, хоч би ти був святіший від усіх, що колись носили бороду та перебирали чітки, ти не зможеш примусити мене їхати вночі отакою дорогою. Кажу тобі, ти, що живеш з милостині околичних мешканців, що на неї ти, здається, не дуже заслуговуєш. Ти не маєш права відмовити в притулку на ніч подорожньому, що перебуває у безпорадному становищі. Мерщій відчиняй двері, або я виламаю їх і зайду сам. Друже подорожній, відповів пустельник, не присікуйся до мене. Якщо ти примусиш мене вдатися до мирянської зброї для захисту, тобі буде гірше. Гавкання та гарчання псів виявили, що пустельник покликав на допомогу своїх псів з якогось закутку. Тоді, розгнівавшись на пустельника, що хотів виконати свій негостинний намір, лицар так вдарив ногою в двері, що затрусилися вишки й петлі. Пустельник, якому, видно, не хотілося, щоб його двері отак тремтіли, голосно гукнув: «Почекай трошки! Побережи свою силу, добрий подорожній! Я відчиню тобі двері, хоч, напевно, тобі навряд чи до вподоби буде моя оселя». Двері відчинилися, і пустельник, високий, дужий чоловік, у волосяниці та каптурі, підперезаний очеретяним мотузком, з'явився перед лицарем. В одній руці він тримав запаленого смолоскипа, в другій — грубезного та важкого дрючка з дикої яблуні. Двоє великих кудлатих псів, напівхорти, напівдворняги, готові були кинутися на подорожнього, скоро відчиняться двері. Але коли смолоскип освітлив лицарів панцир, що стояв коло дверей, пустельник, забувши про свій намір, вгамував своїх розлютованих помічників і запросив лицаря зайти до хатини, прохаючи пробачити, під відмовкою, що він, мовляв, звик не відчиняти дверей після заходу сонця, бо в околиці тиняється сила розбишак та підозрілих волоцюг. «Але ж бідність твоєї келії, святий панотче, – сказав лицар, обдивившися навколо, – є достатній для тебе захист від розбишак, не кажучи вже про двох вірних псів, досить дужих та лютих, як мені здалося, щоб повалити оленя чи впоратися з кількома молодцями». «Добрий лісник, – відповів пустельник, – дозволив мені користуватися цими тваринами, щоб охороняти мій скит, аж доки прийдуть спокійніші часи». Сказавши це, він устромив смолоскипа в залізну клямку, що була йому за свічник, і, підкинувши у вогонь кілька сухих полін, присунув лаву до одного краю столу, запрошуючи лицаря сідати. Сівши, вони пильно розглядали один одного. Кожний з них мав одну й ту саму думку, що нечасто доводилося йому зустрічати дужчого, кремезнішого чоловіка. «Благочестивий пустельнику, – промовив лицар, – я попрошу тебе сказати мені, по-перше, куди мені поставити мого коня,
По-друге, чим би мені повечеряти? І по-третє, де б мені лягти спати? Я відповім тобі, сказав пустельник, знаками. Моє правило не вживати слів там, де досить знаків. Кажучи це, він показував у різні кутки кімнати. Ось твоя стайня, он твоє ліжко, і він зняв з полиці чашку з 2 жменями печеного гороху та поставив її на стіл. Ось твоя вечеря. Лицар знизав плечима і, вийшовши з хатини, відв'язав коня та ввів його, дбайливо розкульбачив і накинув свій плащ на його стомлену спину. Пустельника, видно, зворушила та дбайливість, з якою лицар порався спритною рукою коло свого коня, буркочучи щось про пашу, запасену для лісникового коня. Він приніс з прикомірка оберемок сіна і кинув його лицаревому коневі. Потім приніс чималий оберемок сухої папороті і кинув у куток, призначений для лицаревого ліжка. Лицар подякував йому за таку ласку, і вони сіли на свої місця біля столу, на якому стояла чашка з печеним горохом. Коли вони почали їсти, лицар зняв свій панцир та шолом, і пустельник побачив мужні риси обличчя, надзвичайно великі, блискучі, блакитні очі, гарний рот з вусами, темнішими від волосся. Було видно, що це людина неабиякої відваги та спритності. Те цілком відповідало його високій дужій постаті. Пустельник також відкинув каптура і показав свою голову, голову людини в повному розквіті життєвих сил. Його пострижене тім'я у вінці темних кучерів було подібне до парафіянського пасовиська, огородженого високим тином. У рисах його обличчя не було нічого суворого чи похмурого, як у ченця. Це не було й виснажене аскетове обличчя. Навпаки, воно мало в собі щось сміливе й щире. Над густими чорними бровами підносилося високе чоло, щоки, зарослі довгою кучерявою бородою, були гладенькі й рум'яні, мов у сурмача. Обличчя це, так само, як і тілиста статура святого мужа, більше свідчило про харчування м'ясними стравами, як от філе чи шинка, аніж про пісний горох та стручки. Це одразу ж упало в око гостеві. Ледве-ледве прохамелювавши повний рот гороху, він попрохав напитися. Пустельник поставив перед ним великий кухоль струмкової води. Це із струмка святого Денстана, сказав він, що в ньому він одного дня охрестив 500 поганців, данців та братів. Хай буде благословенне ім'я його. І, приклавши кухля до своєї чорної бороди, пустельник відпив і ковтнув один раз, що зовсім не пасувало до велемовної його хвали. «Щось здається мені, святий панотче, – сказав лицар, – що злиденна їжа твоя разом із цим святим, хоч і трохи рідким питвом, чудотворно впливає на тебе. Ти маєш вигляд людини, що може хучій здолати барана або дістати нагороду в боротьбі чи на турнірі, аніж жити весь час у молитві в цій пустелі, живлячись сухим горохом та холодною водою. Це так про мене Бог зволив подбати, відповів пустельник. Святий панотче, сказав лицар, на твоєму тілі Господь явив чудо. Дозволь грішному мирянинові довідатися, як твоє ім'я. Зви мене Копменгерцьким кліриком, так звуть мене в околиці. Щоправда, люди додають до цього ще назву святий, але я не стою на цім, бо маю себе за негідного цієї назви.
Ну, а тепер, хоробрий лицарю, чи можу і я довідатися в мого шановного гостя про його ім'я? Звичайна річ. Мене звуть у цих місцях Чорним лицарем. Дехто, щоправда, додає назву Ледар, але я також не такий шанолюбний, щоб стояти на цьому. Почувши цю відповідь, господар не міг утриматися від сміху. Бачу, сказав він, сере ледачий лицарю, що з тебе людина розуму й ради. Крім того, що тобі не до вподоби бідне моє чернече життя, бо ти, може, звик до вольності дворів та таборів, до розкошів міст. Але я пригадую, сере Ледарю, що коли добрий лісник проїздив лісом і залишив для моєї охорони цих псів та оберемок сіна, він, здається, залишив і трошки їжі. Про неї, як непридатну мені, я зовсім забув, поринувши в благочестиві думки. «Оце так-так!» – скрикнув лицар. «Ну-ну, показуй, не таячись, що таке залишилося від лісника?» Пустельник кинув недовірливий погляд на лицаря, немов перевіряючи, чи можна йому довірятися. Задовольнившись з огляду і переглянувшись із лицарем, пустельник відчинив якусь комору, дуже спритно й дотепно вмуровану в стіну, вийняв відтіля величезний пиріг і поставив його перед гостем. Той розрізав пиріг і почав ласувати. Проковтнувши кілька великих шматків, лицар спитав свого хазяїна: «Чи давно був тут добрий лісник?» «Майже 2 місяці тому», – відповів пустельник. «Далебі!» – скрикнув гість. «Усе чудесно в твоїй оселі, святий панотче. Я готовий присягтися, що гладкий олень, що дав цю смачну страву, ще на тому тижні гасав лісом». Пустельник трохи зніяковів при цих словах, до того ж обличчя йому витяглося, коли він помітив, як швидко меншав пиріг. Гість, не соромлячись, отчайдушно атакував його. Взяти ж у цьому участь хазяїнові не дозволяла попередня його заява про помірність. «Я був у Палестині, сере клірику», – сказав лицар, припиняючи своє заняття, «і пригадую тамтешній звичай, що наказує хазяїнові їсти вкупі з гостем на довід того, що запропонована страва не шкідлива. Я й на думці не мав підозрювати, що такий святий чоловік може бути негостинний, але вельми хотів би, щоб і ти наслідував цей східний звичай». «Щоб задовольнити тебе, сере лицарю, я готовий раз поступитися своїм правилом», – відповів пустельник і запустив у пиріг свою п'ятірню. «А чи не залишив тобі, – спитав лицар, наївшись, – добрий лісник, що йому завдячуємо пирогом, пляшку вина, барильця канарського або що, щоб приєднати це до цього знаменитого пирога? Безперечно, така дрібниця не варта того, щоб утриматися в пам'яті такого благочестивого пустельника, як ти, але ж я тієї думки, що, понишпоривши у тій схованці, ти ще побачив би, що я мав рацію, кажучи таке». Пустельник відповів на це посмішкою і, повернувшись до комірчини, витяг відтіля шкуряну сулію, що в неї вміщувалося кварти з 4, потім приніс 2 келихи з буйволячого рогу, оправлені в срібло. Він наляв у них вина і почаркувався з лицарем. «Святий панотче», – сказав лицар, скоро обидва випили, – «я неймовірно здивований, що людина з такими м'язами та жилами, як ти, і такий веселий співрозмовник заховав себе у такій глушині. Тобі б, на мій погляд, личило робити облоги замків та фортець, їсти та пити досхочу, а не бідкатися отут,
годуючись городиною та хлібом і живучи з лісникової ласки. Принаймні на твоєму місці я розважився б полюванням на королівських ланей. Цілі отари їх гасають по тутешніх лісах, і жодна з них не шкодуватиме, що пішла на користь служникові святого Денстана. Сере ледачий лицарю, відмовив пустельник, це небезпечні слова, і я прошу тебе не повторювати їх. Я пустельник, відданий королеві та законові, і якщо б мені спало на думку забити дичину мого царя, то я потрапив би до в'язниці, а якби не було на мені цієї ряси, либонь, і на шибеницю. Повір мені, куди краще втішатися з добра, що його посилає тобі Бог, ніж зухвало дізнаватися, відкіля воно взялося. Наливай собі келиха та й до столу. Прошу тебе тільки, не набридай мені своїми недоречними розпитуваннями, не примушуй доводити тобі, що якби я справді схотів, то дуже легко відкараскався від твоєї компанії. Присягаюся честю, сказав лицар, ти ще дужче збуджуєш мою цікавість. Ти найтаємніший пустельник з усіх, що їх доводилося мені зустрічати. І я ближче познайомлюся з тобою, перше ніж поїхати звідсіля. Що ж до твоїх загроз, святий чоловіче, знай, ти розмовляєш з людиною, усе життя якої повне небезпек. Сере ледачий лицарю, п'ю за твоє здоров'я, сказав пустельник, з пошани до твоєї відваги, але ж не до твоєї скромності. Якщо ти візьмеш однакову зі мною зброю, то хоч би яке дружнє та братерське почуття я не плекав до тебе, я дам тобі таку науку і таке розгрішення, що ти на цілий рік забудеш про гріховну зухвалість та надмірну цікавість. Лицар почаркувався з ним і попрохав назвати зброю. На це пустельник відчинив іншу комірчину і вийняв відтіля пару мечів та щитів, що ними користувалися солдати тієї доби. Лицар, стежачи за ним очима, помітив, що в цій другій схованці були два довгі луки та самостріл, пук дротиків до останнього та співтузення стріл для луків. З'явилися опріч того арфа та інші речі, що в них не було зовсім нічого чернечого. «Обіцяю, брате Ченче, – сказав лицар, – не бути тобі неприємним, набридаючи зайвими запитаннями. Те, що є в цій шафі, відповідає на всі мої запитання. До того ж я бачу тут зброю». Він підвівся з місця і взяв арфу. «Що нею мені багато приємніше змагатися з тобою, як мечем та щитом». «Що ж, ти мій гість», – відповів пустельник. «Сідайно й наливай свій келих. Пиймо, співаймо й веселімося. Ти завжди будеш бажаний гість і знайдеш шматок пирога в Копменгерській оселі, аж доки я служу при каплиці святого Денстана, що триватиме, дасть Бог, аж доки я проміняю свій сірий одяг на одяг із зеленої дернини. Ну ж бо, наливай келиха. Адже ще мало часу мине, доки я наладнаю арфу, а ніщо не зміцнює так голосу та не вигострює слуху, як добрий келих вина». Глава 17. З арфою в пустельника справа йшла поганувато. Нелегка була річ упоратися з розладнаним інструментом. «Мені здається, святий панотче, – сказав лицар, – тут бракує однієї струни, та й решта розладнані». «А вже ж, ти це помітив», – відповів пустельник. «Видно, що ти добре знаєшся на музиці». «Ех, чи ж не казав я Оленові з долини, північному співакові,
що попсує він арфу, коли гратиме після 7-го келиха, але він не схотів слухати мене. Друже, п'ю за успіх твоїх справ. Лицар сам наладнав арфу і спитав свого хазяїна, що хотілось би йому послухати. «Баладу, баладу!» – скрикнув пустельник. «Вона краща за усіх французьких пісень. Я щирий англієць, сере лицарю, і в цій келії співають лише англійських пісень». «Отже, я проспіваю тобі», – сказав лицар, – «баладу, що її склав саксонський співак. З ним я познайомився в Палестині». Лицар заспівав. Майстерство навчило його приховувати вади голосу, що був дуже невеликий і, певніше, грубий, як мелодійний. Одне слово, наука стала йому в пригоді, щоб замінити все, чого йому бракувало. Під час співу пустельник сидів з виглядом першорядного критика, що слухає якусь нову оперу. Він розсівся на своїй лаві, напівзаплющивши очі, склавши пальці разом, і увесь, здавалося, обернувся на увагу. Раз у раз він відбивав долонею такт співу. Коли йому здавалося, що лицарів голос не досить дужий, він підспівував йому. Коли лицар закінчив співати, пустельник енергійно ствердив, що балада справді гарна й добре проспівана. «А втім, – зауважив він, – мені здається, що мій земляк занадто довго жив з норманами і тому набрався журливого тону їхніх пісень. Що притягувало шляхетного лицаря так далеко? І невже він не гадав, що, поки його не було, його красуня втішалась з іншими, і що серенада його, як вони її звуть, зворушить її не більше, як котяче нявкання на даху? Незважаючи на це, я п'ю цей келих за твоє здоров'я, за успіх усіх вірних своїм милим лицарів». Кажучи це, він узяв арфу і почастував свого гостя виразною пісенькою з однієї старовинної англійської балади «Босий чернець». «По честі сказати, – зауважив лицар, – гарна, весела пісня, і співав ти її, як личить твому званню. Але ж у твоїй пісні згадується про диявола. Невже, святий панотче, ти не боявся, що він відвідає тебе в той час, коли ти отак зовсім не по-чернечому розважаєшся?» «Не по-чернечому!» – скрикнув пустельник. «Це обвинувачення ганебне, я відкидаю його. Я сумлінно виконую свої обов'язки при каплиці. Якщо не брати до уваги місячних ночей, у місяці полювання», – зауважив гість. Так вони базікали невтомно, стаючи все веселіші та нестриманіші, і обмінялися чималою кількістю пісень, як раптом хтось перепинив їхній бенкет, міцно грюкнувши в двері оселі. Глава 18. Коли Седрік Сакс побачив, що син його впав непритомний на арені в Ешбі, перший його рух був наказати своїм челядникам допомогти йому і пильнувати його. Але слова застигли йому на вустах, пам'ятаючи, як він зрікся неслухняного сина та позбавив його спадщини, Седрік не наважився привселюдно виконати перше своє поривання. Він лише наказав Освальдові доглянути його, а потім у супроводі 2 челядників приставити Айвеного, коли юрба розійдеться, до Ешбі. Однак Освальда випередили. Юрба, щоправда, розійшлась, та разом з нею
зник і лицар. Марно Седриків виночерпець силкувався знайти свого молодого пана. Він бачив криваві плями на тому місці, де впав лицар, але самого його не знайшов. Раптом йому впав в око чоловік, одягнений у джурів одяг. У ньому він одразу пізнав свого товариша Гурда. Збентежений долею свого пана і охоплений розпукою, що той зник, переодягнений свинопас шукав його скрізь, зовсім забуваючи, що йому самому небезпечно з'являтися поміж людей. Освальд затримав Гурда, як утікача, що його долю мав вирішити його пан. Все розшукуючи Айвенго, Освальд лише довідався від тих, що були навколо, що лицаря піднесли гарно одягнені челядники, поклали на ноші однієї з присутніх дам і одразу ж винесли з тісняви. Здобувши ці відомості, Освальд вирішив повернутися до свого пана по нові накази і узяв разом із собою також і Гурда. Скоро Сакс почув, що Айвенго пильнують і доглядають, до того ж, напевне, друзі, замість батьківської турботливості, збудженої синовою долею, з'явилися ображені гордощі та досада на те, що він називав синовою неслухняністю Вільфріда. «Хай собі йде, куди йому до вподоби», – сказав Седрік. «Хай лікують йому рани ті, через кого він був поранений. Він виявляється куди мечіший у блазнових розвагах нормандського лицарства, як утім, якби підтримати славу та честь своїх предків мечем і алебардою, гарною старовинною зброєю його країни. Якщо для того, щоб підтримати честь своїх предків, зауважила Ровена, що була тут таки, якщо для цього досить бути розумним у раді і сміливим у бою, найхоробрішим поміж хоробрих, найшляхетнішим поміж шляхетних, то, крім голосу його батька, мені не доводилося чути, Седрік перепинив її. Мовчи, леді Ровено. Щодо цього я не хочу тебе слухати. Ця розмова відбулась перед Джоновим бенкетом. Коли саксонські тани повернулися з замку і сіли на коней, Седрік уперше помітив тут утікача Гурда. Бувши в поганому настрою, він шукав лише нагоди, щоб присікатись до когось та вилаяти і вилити свій гнів. «У колодки його! У колодки! Освальде! Гендеберте! Негідники, пси! Як насмілюєтеся ви залишати цього мерзотника на волі?» Не наважуючись сперечатися, Гурдові товариші зв'язали його першим, що трапився під руки мотузком. Гурд слухняно скорився всьому, що з ним робили. Він лише сказав, з доганою поглянувши на свого пана: «Це мені за те, що я люблю твою кров та тіло більш як самого себе». «На коней і вперед!» – скрикнув Седрік. «Давно вже час», – сказав вельможний Адельстан. «Бо ж якщо ми не поквапимося, то вечеря, що її приготував для нас добрий брат Вільфхоф, зовсім зіпсується». Однак наші подорожні дісталися до своєї мети саме вчасно. Абат, сам з старовинного саксонського роду, прийняв гостей дуже ласкаво, і вони просиділи за столом до пізньої, чи то певніше до ранішньої години. І наступного ранку залишили оселю свого гостинного хазяїна лише після доброго сніданку. Коли вершники виїздили з монастирського двору, трапилась незначна пригода, і вона чимало збентежила саксів, що дуже марновірні і вірять забобонам.
Худий чорний пес, сидячи на задніх лапах, жалісно вив, коли передні вершники виїхали за загороду, а потім, дико гавкаючи й стрибаючи на всі боки, побіг услід подорожнім. Не до вподоби мені оця музика, батьку Седріку, – сказав Адельстан, що з пошани до старого Тана звик так звати його. – І мені також, дядю, – сказав Вамба. – Я дуже боюся, як би не довелося нам дорогою ціною заплатити за цю музику. – На мою думку, – сказав Адельстан, що з утіхою пригадував смачний абатів ель, – на мою думку, краще було б повернутися та перебути в абата аж до півдня. Не годиться їхати далі, не сівши знову за стіл, коли дорогу тобі перейшов чернець, заєць чи то собака, що виє. – Казна що! – нетерпляче відмовив Седрік. – День занадто короткий, і ми не встигнемо додому. Що ж до пса, я знаю його. Це пес раба Гурда, що втік від мене. Він такий самий утікач, як і його хазяїн. Кажучи це, він підвівся на стременах і, роздратований, що затримався в дорозі, кинув свого дротика у бідолаху Фанкса. Дротик поранив пса в лопатку і мало не пристромив його до землі. Фанкс жалісно заскавчав і втік від розлютованого Тана. Гурдові стиснулося серце. Його багато більше схвилював хазяїнів намір забити його вірного товариша, аніж люте поводження з ним самим. – Друже Вамбо, – сказав він блазневі, що, бачивши поганий хазяїнів настрій, розсудливо їхав позаду. – Будь ласка, витри мені очі. Вамба виконав його прохання, і деякий час вони їхали мовчки. А врешті Гурд сказав: «З усіх, хто такий дурний, що служить Седрікові, ти, Вамбо, один зумів сподобатись йому. Іди ж но до нього і скажи, що ані з охоти, ані з примусу Гурд більше йому не служитиме. Він має силу відтяти мені голову, має силу вихльостати мене різками, має силу закувати в кайдани, але вже не примусить мене більше ані любити його, ані слухатися. Іди ж но до нього і перекажи, що Гурд, Беовульвів син, відмовляється служити йому». «Ну, пробач, це вже ні», – відповів Вамба. «Хоч я сам дурень, та не такий, щоб мене посилав інший дурень. Седрік мав другого дротика за своїм поясом, а ти знаєш, що він не завжди хибить». «А його кидає в мене», – відповів Гурд. «Мені байдуже. Учора він покинув Вільфріда, мого молодого пана, лежати в крові, а сьогодні хотів на моїх очах забити єдину живу істоту, що будь-коли лащилась до мене. Присягаюся, що ніколи не пробачу йому цього». І ображений свинопас знов похмуро замовчав, і хоч як силкувався блазень заговорити з ним, всі його спроби марні були. Глава 19. Подорож odбувалась спокійно, і побоювання мандрівників щодо нападу розбійників поволі почало зникати. Опівдні, за Адельстановою пропозицією, вони спинились у лісистій місцевості на березі струмка, щоб дати відпочити коням і попоїсти самим. Гостинний абат навантажив їм досить харчів. Снідали вони досить довго, і через це та через інші такі самі затримки було очевидно, що їм не доведеться дістатися до Родервуда за сонця. Тому, прискоривши рух, вони поїхали далі. Діставшись до лісу,
подорожні в'їхали в його гущавину, дуже небезпечну за тих часів через численні загони вольниці, що складалась з людей нижчої верстви, призведених до відчаю пригнобленням та злиднями. Їх було по лісах така сила, що вони ані трохи не боялися слабкої тодішньої поліції. Проте, хоч було вже пізно, Седрік та Адельстан уважали, що їм нема чого боятися цих розбишак, бо в їхньому почті було десь із 10 челядників, опріч Вамби та Гурда. До того ж Седрік та Адельстан покладали надію на своє звання та популярність в окрузі, не менш як на свою мужність. Вольниця, що її суворість лісових законів призвела до розбишатства і отчайдушного життя поза межами закону, здебільш була селянство чи так звані йомини саксонського походження, що поважали особу та власність кожного зі своїх земляків. Їдучи лісом, подорожні раптом почули крики про допомогу. Під'їхавши до того місця, відкіля їх було чути, вони із здивуванням побачили кіннотні ноші, скинуті додолу. Біля них сиділа молода дівчина, багато задягнена по-єврейському, і якийсь старий єврей бігав туди й сюди, ревно благаючи допомогти. Отямившись від жаху, Ісаак із Йорку, це був він, розповів Адельстанові та Седрікові, що він найняв в Ешбі 6 людей для охорони та віслюків, щоб перевести хворого друга. Провідники умовилися супроводити його до Донкастеру. До цього місця вони дісталися цілі і незаймані, але, довідавшись від стрічного дроворуба, що великий загін вольниці вичікує на них в засідках у лісі, вони не лише втекли, але забрали й віслюків, лишивши єврея з дочкою на призволяще, під загрозою, що їх пограбує та заб'є розбишацька ватага. «Дозвольте нам, — якнайсмиренніше додав Ісаак, — їхати далі під вашим захистом». «Ні, — сказав Адельстан, що міг зберігати в пам'яті кожну дрібницю, надто найменшу образу. Чи ти вже забув, як поводився з нами на галереї під час турніру? Бийся, тікай, чи вмовляйся з розбійниками — це вже як тобі більше до вподоби. Але не сподівайся від нас ні допомоги, ні підтримки». Седрік не хотів приєднатися до суворої відповіді свого супутника. «Краще все ж, — сказав він, — дати їм 2 з наших челядників і пару коней, щоб вони могли провести їх до найближчого селища». Ровена, трохи стурбована звісткою про вольницю, про те, що вона недалеко, жваво підтримала пропозицію свого опікуна. Тут Ребекка підвелась із землі, пройшла крізь юрбу челядників до коня саксонської леді, стала навколішки і, за звичаєм східних людей, коли вони звертаються до вищих від себе, поцілувала край її вбрання. Потім, підвівшись і відкинувши покривало, почала благати її зглянутися на них і дозволити їм приєднатися до Ровени та її супутників. «Не для себе благаю я про цю ласку, — сказала Ребекка, — навіть не для цього сердешного старого. Мені відомо, що скривдити або пограбувати когось із нас християни мають за провину дуже невелику, ба навіть за заслугу. І хіба не однаково, де це трапиться? В місті, в селі чи в полі? В ім'я, дороге багатьом, а також і вам, я благаю вас, накажіть перевести цього хворого обережно та лагідно під вашою охороною. Якщо б з ним скоїлось якесь лихо, то остання хвилина вашого життя буде отруєна почуттям жалю, що ви зневажливо поставилися до мого прохання». Шляхетний та
урочистий вигляд, що з ним висловила Ребекка своє благання, мав подвійний вплив на саксонку. «Чоловік цей старий та кволий», – сказала Ровена своєму вихователеві. «Дівчина молода й гарна. Друг їхній хворий, йому загрожує смерть. Ми не можемо залишити їх у такому жахливому становищі. Дай їм 2 в'ючаків, а в'юки переклади на кульбаки рабів. Віслюки понесуть ноші, а ми дамо своїх вільних коней старому та його доньці». Седрік, який не міг відмовити Ровені, одразу ж згодився, а Адельстан лише висловив вимогу, щоб вони їхали позаду. Замить в'юки були перекладені, бо слово «вольниця» не дало всім хуткості, а як починав спадати присмерк, вплив цього слова ще посилився. Під час цього шарварку Гурда стягли з коня, і він попрохав блазня попустити трохи мотуза, що ним були зв'язані йому руки. Вамба, може, навмисне, так недбало перев'язав його, що Гурдові легко пощастило звільнити руки, і, пірнувши до гущавини, він зник з очей подорожніх. Незвичайність становища дозволила йому непомітно втекти. Дорога, що нею їхали подорожні, зробилась така вузька, що 2 вершникам неможливо було їхати попліч. Далі вони з'їхали в долину, перерізану струмком з крутими багнистими берегами, що по них поросли низькі верби. Седрік та Адельстан, що їхали на чолі загону, розуміли небезпеку, що їм загрожував напад у цім межгір'ї, та жодний з них не був досить досвідчений у військовій справі, і тому, щоб запобігти небезпеці, що, на їхню думку, загрожувала їм, вони вирішили переїхати межигір'я якнайшвидше. Через те, посуваючись неповним порядком уперед, вони переїхали струмок з частиною свого почту, коли раптом були атаковані, воднораз, спереду, збоку і ззаду, так невтримно, що, стерявшись і не підготувавшись, вони не могли як треба захищатися. Обидва саксонські тани були захоплені в полон водночас, але Седрік хоробро оборонявся, а Адельстана ж забрали в полон перше, ніж він добув спіхов меча чи подумав про оборону. Коня його схопили за вузду і самого його стягли з сідла. Челядники, яким заважали щось зробити в'юки, були так уражені й налякані долею своїх панів, що зробилися легкою здобиччю нападців. Те саме сталося і з леді Ровеною, що була всередині кавалькади, та з євреєм, разом з його дочкою, що були позаду всіх. З усього почту врятувався лише Вамба, що виявив себе забагато сміливішого, ніж ті, що мали себе забагато розумніших від нього. Він видер меча з рук одного байлакуватого челядника, що забарився його добути спіхов, наче лев кинувся вперед, розштовхуючи всіх, хто траплявся йому на дорозі, і зробив сміливу, хоч і марну спробу підтримати свого пана. Бачучи, що ворогів не можна здолати, він скочив зі свого коня, стрибнув до гущавини і, непомітно для інших, втік з місця бою. Почувши себе далеко від будь-якої небезпеки, хоробрий Вамба вагався, чи не повернутися йому й поділити долю свого пана, якому блазень був щиро відданий. Раптом хтось пошепки назвав його ім'я. «Вамбо!» І тієї ж самої миті пес, що в ньому блазень упізнав Фанкса, стрибнув до нього і почав ластитися. «Курде!» – так само тихо відповів Вамба, і свинопас раптом з'явився перед ним. «Що там таке скоїлося?» – задихаючись, спитав він.
Що означають ці крики, цей брязкіт мечів? Звичайна річ за наших днів, сказав Вамба. Всіх узяли в полон. Кого взяли в полон? Нетерпляче скрикнув Гурт. Пана, леді, Адельстана, Гендеберта і Освальда. Ради Бога. Вигукнув Гурт. Скажи, як їх захопили в полон? І хто це зробив? Наш пан хотів битися, відповів блазень. Щодо Адельстана, то цей не дуже, а про решту нема чого й казати. У полон захопили їх зелені каптани та чорні машкари. Всі вони лежать у траві, мов дикі яблука, що ними ти годуєш своїх свиней. Я б посміявся з них, якби мені не заважали сльози, додав вірний блазень, ледве втримуючи сльози щирого суму. Гурт скипів. Вамбо, сказав він, ти маєш зброю, а серце твоє завжди було дужче від твоєї голови. Нас лише двоє, але ж раптом напасти двом рішучим людям – це чимала річ. Ходімо. Куди й навіщо? – спитав блазень. Звільнити Седріка. Але ж ти відмовився служити йому, сказав Вамба. Так, відповів Гурт, коли він був щасливий. Ходімо. Блазень був вже готовий послухатися, коли раптом з'явилась третя особа і наказала їм спинитися. З її одягу та зброї можна було подумати, що це котрийсь розбишака з тих, що напали на них щойно. Але на ньому не було машкари, і хоч було темно, Вамба впізнав у ньому з блискучої перев'язі, що була на його плечі, та з дорогого ріжка, що висів на ній, а також із спокійного владного тону його голосу Локслея, селянина, що за тих несприятливих умов дістав нагороду переможця у стрілянні із самострілу. «Що це означає?» – спитав він. «Хто сміє грабувати та забирати полонених у цих лісах?» «Придивись до їхніх каптанів», – сказав Вамба. «Чи не твої це дітоньки? Бо ж як подивитися на вбрання, вони зовсім подібні до тебе, мов один зелений стручок до другого». «А ось я зараз подивлюся», – відповів Локслей. «Наказую вам, коли дороге вам ваше життя, не сходити з місця. Слухайтеся мене, так буде краще і вам, і вашим панам. Стривайте, мені самому треба зробити себе якнайбільше подібним до них». Кажучи це, він зняв перев'язь з ріжком, вийняв перо зі свого капелюха і віддав Вамбі. Потім, витягши з кишені машкару і повторивши наказ не сходити з місця, він пішов у розвідку. «Чи стояти нам тут, Гурде?» – спитав Вамба. «Чи накивати п'ятами? Хоч який я дурний, та скажу, навряд чи він чесна людина. Недурно ж він має з собою все злодійське знаряддя». «Та хай він навіть буде диявол», – відповів Гурт. «Нам не погіршає з того, що ми його дочекаємося. Якщо він з тієї самої ватаги і вже сповістив, кого треба, що ми тут, нам не допоможе ані боротьба, ані втеча. А втім, я нещодавно на самому собі випробував, що розбійники не найгірші з людей, з якими доводиться зустрічатися». Селянин повернувся за кілька хвилин. «Друже Гурде», – сказав він, – «я побував в юрбі тих людей і довідався, чиї вони та куди йдуть. На мою думку, вони не вчинять над полоненими жодного насильства. Але ж напасти втрьох на таку силу людей – це було б справжнє божевілля. Всі вони досвідчені вояки,
і порозставляли стійкових, щоб дати сигнал тривоги на випадок нападу. Але ж я сподіваюся, мені пощастить швидко зібрати такий дужий загін, що всі їхні перестороги їм не допоможуть. Обидва ви служники, і, здається, вірні служники Седріка Сакса, оборонця прав англійського народу. Англійські ж руки допоможуть нам його звільнити. Ідіть услід мені, аж доки я не збираю помічників. Із цими словами він хутко пішов лісом, Блазень та Свинопас пішли за ним. Глава 20. Пройшовши добрі 3 години, Седрікові челядники у супроводі свого таємничого провідника дісталися до невеликої лісової галявинки. Посеред неї підносився величезний дуб, що на всі боки розкинув свої розлогі віти. Навколо цього дуба лежало на землі щось із 5 селян, і один з них, мов стійковий, ходив узад та вперед у тіні від місячного світла. Почувши, що хтось підходить, стійковий подав сигнал тривоги, і ті, що спали, вмить скочили та потягли свої самостріли. 6 стріл спрямовані були у той бік, відкіля йшли наші подорожні. Коли раптом провідники впізнали і вітали його шанобливо, хоч заразом по-дружньому. «Де мірошник?» – було його перше запитання. «На шляху до Роддергему». «Скільки з ним людей?» – спитав ватажок. Було видно, що Локслей був ним. 6, і з певною надією на здобич. «А де Олен з долини?» – спитав Локслей. «Чекає на Вайтлінській дорозі, на Жорвоського пріора». «Гаразд», – сказав ватажок. «А де чернець?» «У своїй келії». «Я піду до нього», – сказав Локслей. «А ви йдіть на різні боки і розшукайте своїх товаришів. Назбирайте їх якнайбільше. Дичину, що на неї ми полюватимемо, не так легко оточити. На світанку чекайте на мене тут». «Стривайте», – додав він, – «я забув найважливіше. Хай 2 з вас зараз же йдуть на дорогу до Торквільстону, замку Фрондебефа. Ватага молодців, переодягнених у наше вбрання, веде купку полонених. Наглядайте за ними якнайпильніше, щоб вони не дісталися до замку перше, ніж ми зберемо досить сил. Їх треба покарати. Тут справа йде про нашу честь, і ми доберемо способу це зробити. Отже, йдіть за ними слідком, і хай хтось із вас, найкращий ходак, сповістить про це всіх селян в околиці». Вони пообіцяли виконати все, що їм наказано, і пішли в різних напрямках. Тим часом ватажок та обидва його супутники, що дивилися тепер на нього дуже шанобливо, майже перелякано, пішли далі до Копменгерцької каплиці. Коли вони дісталися до освітленої місяцем галявини, де підносилась зруйнована каплиця та грубий скит, що якнайбільше пасував до оселі благочестивого аскета, Вамба прошепотів Гурдові: «Якщо це розбишацьке кубло, то виправдується стара приказка, що ближче до церкви, то далі від Бога. Присягаюся моїм півневим гребінцем, завжди так буває. Прислухайся-но, що за диявольських гімнів співають вони в келії». Справді, пустельник та гість заспівали на ціле горло й легені старовинної застільної пісні з таким приспівом: «Гей, кухоль, пива дай мені, мій хлопче хвацький молодець, так,
пива, кухоль, дай мені, уцім ти, Дженкіне, знавець, гей, кухоль пива, дай мені. Непогана пісенька, сказав Вамба, що й сам не міг утриматися від того, щоб не підспівувати. Але ж дивна річ, хто б це міг сподіватися почути таку веселу пісню опівночі в пустельниковій келії? Немає нічого дивного, зауважив Гурт. Веселий копменгерцький клірик – людина відома, чи не половина всієї забитої в цім лісі дичини, згублена його руками. Чути, лісник уже скаржився начальству, і з нього здеруть рясу та каптура, якщо він не зробиться розважливіший. Доки вони розмовляли, Локслей дужою рукою міцно постукав у двері. Це звернуло на себе увагу і стурбувало пустельника та його гостя. «Присягаюся моїми чотками!» – скрикнув пустельник, припиняючи спів. «Це якісь нічні гості. Ох, не хотілося б мені через мій каптур, щоб вони застукали нас за цим веселим заняттям. Ну ж бо, одягай, друже ледарю, якнайшвидше свого залізного горщика на голову, а я тим часом приберу від чужих очей ці олив'яні пляшки. Останні краплі їх дуже шумлять мені в голові, а щоб не було чути шуму, бо зараз я і справді не дуже твердий на ногах, підтягуй мені. Байдуже, які будуть слова, я й сам то їх погано знаю». І він голосно заспівав якоїсь церковної пісні, під звуки якої почав прибирати посуд після вечері. Лицар, щиро сміючись, одягав зброю і підспівував йому, наскільки дозволяв йому сміх. «Що за диявольську утренню співаєте ви цієї години?» – почувся голос з надвору. «Хай дарує вам Бог, сере подорожній!» – вимовив пустельник через гуркіт, що його щинив своєю метушнею, та через туман у голові після нічного бенкету, не впізнавши добре знайомого йому голосу. «Іди собі своєю дорогою, в ім'я Боже та святого Денстана, і не турбуй нас із святим братом моїм у молитвах наших». «Навіжений попе!» – знову почувся голос з двору. «Відчини! Локслеєві!» «Все гаразд, жодної небезпеки», – сказав пустельник своєму товаришеві. «Та хто ж це такий?» – спитав чорний лицар. «Це ж важливо знати». «Хто?» – відповів пустельник. «Кажу тобі, це друг». «Але ж чий це друг?» – знову запитав лицар. «Може, твій? Та це ще не означає, що й мій». «Що це за друг?» – відмовив пустельник. «Про це легше запитати, ніж відповісти». «Що це за друг? Стривай, тепер я пригадав. Це той самий чесний лісник, що про нього я тобі казав». «Не маю сумніву, що він такий самий чесний лісник, як ти, благочестивий пустельник», – відповів лицар. «Але ж відчиняй йому двері, доки він не зірвав їх із завіс». Тим часом пси, що на весь голос загавкали, скоро почувся грюкіт у двері, впізнали голос незнайомого. Вони цілком змінили своє поводження, дряпались у двері і верещали, немов прохаючи пустити гостя. Пустельник хутко відчинив двері і пустив Локслея та двох його супутників. «Ось як!» – здивувався селянин, подивившись на лицаря. «Відкіля в тебе цей веселий хлопець?» «Це мій брат по орденові», – відповів чернець, струшуючи головою, «що виконували з ним вечірню молитву». «Ну так ось що, ченче, забирай геть свої чотки та бери свого дрючка. Нам потрібна допомога кожного, чи то духовного, чи то мирянина. А втім, – додав він, відводячи його вбік, – чи ти не збожеволів? Приймаєш до себе незнайомого лицаря? Чи забув ти наш статут?» «Це він незнайомий?» – відмовив чернець. «Та я його знаю так добре, як жебрак знає свою миску».
А як же його ім'я? Спитав Локслей. Ім'я його, відповів пустельник. Його ім'я сер Епдоні Скрейблстон. Начебто я пив би з людиною, не знаючи її імені. Ти надто багато випив, ченче, зауважив стрілець, і, боюся, розпотякав ще більше. Добрий Йомене, сказав лицар, підходячи до них, не серця на мого веселого хазяїна. Він поставився до мене гостинно. Щоправда, в іншому разі я однаково примусив би його бути гостинним. Примусив би, скрикнув чернець. Ось чекай, я зодягну замість цієї сірої ряси зеленого каптана, і якщо я не віддзвоню 12 разів своїм дрючком по твоєму кабакові, то хай не мають мене ані за чесного ченця, ані за меткого стрільця. Кажучи це, він скинув своє вбрання і лишився в чорній полотняній курці та таких самих штанях, а поверх них одяг зелені штани та такий самий каптан. «Прошу тебе, – сказав він Вамбі, – допоможи мені затягти от шкура, і я почастую тебе за це келихом вина». «Спасибі за вино, – відповів Вамба, – але невже ти гадаєш, що мені годилося б допомогти тобі обернутися із святого пустельника на грішного жителя лісів?» «Не бійся, – заспокоював пустельник, – я спокутую в своїй сірій рясі гріхи свого зеленого каптана, і все буде гаразд». «Амінь, – відповів блазень. Сукняний каптан спокутуватиме волосяницею, а натомість твій балахон розгрішить мою рябу куртку». Кажучи це, він почав допомагати ченцеві затягати незліченні очкури, що ними підв'язували тоді штани до куртки. Доки вони пріли над цим, Локслей відвів лицаря вбік і сказав йому: «Не ховайся, сере лицарю, ти той самий, чия відвага визначила перемогу англійців проти чужоземців другого дня турніру в Ешбі». «Хай ти відгадав, що ж з цього?» – спитав і собі лицар. «Те, – відповів стрілець, – що в цьому разі я маю тебе за друга слабшим». «Що ж це обов'язок кожного чесного лицаря», – сказав чорний лицар, – «і мені було б неприємно, якби про мене думали інакше». «Для моєї ж мети, – сказав Локслей, – треба, щоб ти виявився таким самим щирим англійцем, який ти гарний лицар. Те, про що я сповіщу тебе, стосується, щоправда, кожної чесної людини, але ж переважно кревного уроженця Англії». «Навряд чи розшукати тобі когось, – відповів лицар, – кому б Англія та життя кожного англійця були такі дорогі, як мені». «Дуже хочу, щоб було так, – відмовив селянин, – бо ніколи нашій батьківщині не були потрібні більш, як зараз, ті, хто її любить. Слухай, я розповім тобі про ту справу, що в ній, коли лише ти справді той, яким здаєшся, можеш узяти почесну участь. Ватага мерзотників, переодягнена в людей куди чесніших від них, захопила в полон шляхетного англійця на прізвисько Седріка Сакса, його вихованку та друга його Адельстана Конінсбурзького. Їх відвезли до замку в цім лісі, що зветься Торквільдстон. Питаю тебе, як чесного лицаря і щирого англійця, чи згодний ти допомогти мені звільнити їх?» «Це обов'язок мій за обітницею лицарською», – відповів лицар. «Але ж мені хотілося б знати, хто ти, що закликаєш мене допомогти їм». «Я, – відповів мисливець, – людина без імені, але я друг моїй батьківщині та друг її друзям. Поки хай тобі буде досить цього. До того ти й сам хочеш лишитися невідомим. Повір мені, що слово моє, як запорука,
таке саме святе, як коли б я мав золоті остроги. Цілком вірю тобі, відповів лицар. Я звик вивчати людей з їхніх облич, а в твоїм обличчі я читаю чесність та рішучість. Отже, я не розпитуватиму тебе більше ані про що, а допоможу тобі врятувати полонених. Після цього, сподіваюся, ми познайомимось ближче і будемо задоволені один з одного. Чернець одягся точнісінько, як селянин, озброївся мечем та щитом, самострілом та сагайдаком, а на плече поклав величезну палицю. Він перший вийшов з келії, дбайливо зачинив двері і ключа поклав собі під поріг. Вимивши голову в струмку і через те відразу освіжившись та витверезившись, веселий чернець вимахнув важкою своєю палицею довкола голови, мов тростиною, і скрикнув: «Де ці мерзенні харцизи, що силоміць хапають та завозять дівчат? Хай чорти мене заберуть, коли я їх не подужаю, хоча б їх було цілий тузінь». «Не треба шуму», – сказав селянин. «Нам не можна марнувати час на балачки. Ходім, кажу я, треба зібрати всі наші сили. Нас і так небагато. А нам же доведеться штурмувати замок Реджинальда Фрон-де-Бефа». «Як?» – скрикнув чорний лицар. «Так це Фрон-де-Беф хапає на королівській проїжджій дорозі королівських васалів? Чи давно зробився з нього злодій та насильник?» «Насильник з нього був завжди», – відповів Локслей. «А коли зайшла мова про злодійство, – додав чернець, – то було б добре, коли б він був наполовину такий чесний, як перший ліпший з-поміж знайомих мені злодіїв». «Іди хочій, панотче, та прикуси собі язика», – сказав селянин. «Показуй нам краще дорогу до збірного місця, ніж теревені плести про те, про що можна було б мовчати з пристойності та розсудливості». Глава 21. Поки вживалося таких заходів, щоб урятувати Седріка та його супутників, озброєні люди, що захопили їх, поспішали відвести їх до безпечного місця, щоб тримати там у полоні. Але швидко стало темно, а лісові стежки, здавалося, погано були знайомі бандитам. Вони мусили щоразу надовго зупинятися і навіть двічі повертатися назад, збочивши з дороги. Заспокоїлися вони лише коли розвиднилося, і загін хутко рушив далі. Два ватажки розмовляли поміж собою. «Час тобі залишити нас, сере Морісе», – промовив хрестоносець, звертаючись до Дебрасі, «і підготувати другу частину твоєї містерії. Адже ж ти пам'ятаєш, що тобі належить зіграти роль лицаря-визвольника». «Я роздумав», – відмовив Дебрасі, «і не розлучуся з тобою, аж доки наша здобич опиниться ціла і незаймана в замку Фрон-де-Бефа. Тоді я з'явлюся перед леді Ровеною в справжньому своєму вигляді і, сподіваюся, вона пробачить мені насильство, що в ньому я перед нею винний, за ту пристрасть любощів, що палає в мені». «А що ж примусило тебе змінити твій план, Дебрасі?» – спитав хрестоносець. «Це тобі байдуже», – відповів його супутник. «Проте, сподіваюся, ти змінив свої наміри не через недовір'я до моєї чесності, що його хотів навіяти тобі Фіцурс». «Мої думки залишаються зі мною. Кажуть, диявол радіє, коли один злодій обкрадає другого, а нам відомо, що коли він почав виригати вогонь та сірку, то й тоді не втримався б хрестоносець від того, щоб задовольнити поривання його серця. Або
ватажка вольниці зі страху, що друг його та товариш поведеться з ним так, як він сам поводиться з іншими. Твоя догана недоречна й зухвала. Досить з тебе, що мені відомі звичаї ордену хрестоносців-церковників. Я не дозволю тобі видерти з рук моїх привабливу здобич, що для неї я так ризикував. То чого тобі боятися? Адже ж тобі відомі обітниці нашого ордену. Відомі, але відомо також, як їх додержують. Закони галантного поводження з дамами вільно тлумачаться в Палестині, сере хрестоносцю. Тому я й не наважуюся на твою сумлінність. Так слухай щиру правду, сказав хрестоносець. Я байдужісінько ставлюся до твоєї красуні з блакитними очима. Поміж нас є, на мій погляд, дещо краще від неї. Як? Невже ти принизишся до служниці? Спитав Дебрасі. Ні, сере лицарю, гордовито відповів Дебуа Гільбер. До служниці я не принижуся. Але серед полонених є одна, що анічим не гірше від твоєї. Присягаюся обіднею, ти кажеш про красуню єврейку. А якщо б і так, хто наважився б стати мені на перешкоді? Ніхто, як мені відомо, хіба що твоя обітниця незайманості чи скрута сумління щодо роману з єврейкою. Щодо моєї обітниці, наш великий магістр розв'язав її. Що ж до сумління, то чоловікові, що забив 300 сарацинів, нема чого турбуватися з приводу кожного дрібнісінького грішка. Тобі краще знати свої привілеї. А втім, я готовий був би присягтися, що тебе куди більше ваблять батьківські гроші, як чорні оченята його доньки. І те варт того, щоб ним захоплюватися, відповів хрестоносець. Опріч того, старий єврей є наполовину моя здобич. Мені доведеться поділитися нею з Фрон-де-Бефом, що недаремно ж пускає нас до свого замку. А треба ж мені мати якусь вигоду з цього нальоту особисто собі. І от я вподобав чарівну єврейку, як власну мою нагороду. Тепер, коли тобі відомі мої наміри, чи повернешся ти до свого попереднього плану, чи ні, ти розумієш, тобі нема чого боятися мого суперництва. Ні, відмовив Дебрасі, я залишаю за собою мою нагороду. Може, ти кажеш і правду, але ж мені не до вподоби ані привілеї, що їх здобувають з дозволу великого магістра, ані заслуги, здобуті через вбивство 300 сарацинів. Ти маєш занадто багато прав на розгрішення, щоб маніжитися з дрібними грішками. Під час цієї розмови Седрік робив спроби довідатися від своїх сторожів, хто взяв їх у полон та для якої мети. «Ви, мабуть, англійці», – сказав він, – «і, о справедливе небо, підносите руку на своїх земляків, немов якісь нормани. Мабуть, ви мої сусіди, отже й мої друзі. Жодний з моїх сусідів-англійців не може бути мені ворогом. Кажу вам, хлопці, багато таких, як ви, навіть ті, хто тікав від закону до лісової вольниці, знаходили в мене захист. Я бідкався разом з ними з їхньої неволі. Я кляв насильства тиранів-баронів. Так скажіть, чого врешті вам треба від мене? Навіщо вам це насильство? Своїми вчинками ви лютіші від хижих звірів, що їм наслідуєте, ані слова мені не відповідаючи. Даремно намагався Седрік умовити своїх сторожів, вони мали досить причин мовчати. Поквапно їхали вони далі,
аж доки наприкінці алеї з високих дерев з'явився перед ними Торквільстон, старовинний, сивим мохом укритий замок Реджинальда Фрон-де-Бефа. Це була невелика фортеця, що складалась із величезної високої башти, оточеної будівлями, нижчими від неї, з круглим подвір'ям усередині. Уздовж зовнішнього муру був виритий глибокий рів, до якого текла вода із сусідньої річки. Фрон-де-Беф, що через свою вдачу весь час жив у чварах зі своїми ворогами, зміцнив замок баштами на зовнішньому мурі, щоб захистити його з усіх боків. Подивившись на сиві, вкриті мохом замкові мури, Седрік одразу збагнув причину лиха, що скоїлося з ними. «Несправедливо, – сказав він, – обвинувачував я злодіїв та вольницю цих лісів, гадаючи, що розбійники належать до їхніх ватаг. Правильніше було б сплутати лисів тутешніх нетрів з хижими французькими вовками. Скажіть мені, пси, чого жадає ваш пан? Відібрати в мене життя чи майно? Ведіть же нас на смерть і закінчіть ваше тиранське насильство, відібравши нам життя, як ви відібрали волю. Якщо Седрік Сакс не може врятувати Англію, він радо помре за неї. Перекажіть вашому тиранові панові, що лише про одне благаю я його – з честю відпустити леді Ровену. Вона жінка, і йому нема чого боятися її, а вкупі з нами помруть ті, хто не побоявся стати на її захист. Супутники анічим не відгукалися на ці слова, так само, як і на попередні, і спинилися біля воріт замку. Де Брасі тричі просурмив у рога, а сторожа та стрільці, що стояли на мурах, помітивши, що вони під'їздять, поквапно спустили підйомний міст, і вершники в'їхали до замкового подвір'я. Полонені зійшли за вказівками своєї сторожі з коней, їх завели до кімнати, де дали нашвидко поїсти, проте ніхто не скористався з цього, крім Адельстана. Потім їх одвели до великої зали з кострубатими колонами саксонської архітектури. Леді Ровену розлучили з її почтом і ввічливо відвели, не питаючи про те, чи вона згодна, до далекої частини замку. Те саме зробили і з Ребеккою, незважаючи на всі благання її батька, що пропонував навіть гроші, аби тільки залишили їх разом. Та хоч як пручався старий єврей, його силоміць схопили і потягли в протилежний бік. Челядників попереду обезброїли, зробили трус і забрали до іншої частини замку. Навіть Ровені було відмовлено в послугах її покоївки Ельгіти. Кімната, де були замкнені саксонські тани, правила тепер за приміщення для сторожі, коли же це була парадна зала замку. Седрік виміряв кімнату, весь віддавшись гнівним думкам про минуле й сучасне, тоді як кволість його товариша, заміняючи йому витриманість та спокій філософа, дозволяла йому думати лише про невигоди теперішнього їхнього становища. Коли Сакс весь поринув у ці журливі думки, двері їхньої в'язниці раптом розчинилися, і увійшов шафар з білою булавою в руці, відзнакою своєї посади. Ця важлива особа увійшла до кімнати помірними кроками в супроводі 4 челядників. Вони несли стіл, укритий стравами, і вигляд їхній та пахощі винагородили Адельстана за всі турботи і хвилювання, що він їх зазнав. Люди, що прислуговували коло столу, були в масках та плащах. «Навіщо цей маскарад?» – спитав Седрік. «Невже ви гадаєте, що, потрапивши до замку вашого пана,
Ми не знаємо, у кого ми в полоні. Перекажіть йому, продовжував він, бажаючи скористатися з нагоди, щоб розпочати переговори про своє звільнення. Перекажіть панові вашому Реджинальдові Фрон-де-Бефові, що єдине пояснення причини нашого ув'язнення ми вбачаємо в злочинному бажанні його збагатіти нашим коштом. Перекажіть йому, що ми підкоряємося його хижацтву, так само, як підкорилися б у такому самому випадку справжньому розбійникові. Хай він призначить викупне за наше звільнення, і ви матимете його, якщо лише розміри його не перейдуть межі, можливі для нас. Шафар не відповів ані слова, лише хитнув головою. Перекажіть серові Реджинальдові Фрон-де-Бефові, додав Адельстан, що я викликаю його на смертельний герць і кличу його битися зі мною пішим або верхи, в надійному місці не пізніше, як за 8 днів після нашого звільнення. Що його, я сподіваюся, він, як справжній лицар, не відволікатиме за таких умов, ані ухилятиметься від нього. Я перекажу лицареві ваш виклик, відповів Шафар, а поки маю запропонувати вам на вибір оці страви. Полонені недовго ласували. Увагу їхню відвернув від цієї важливої справи звук рогу, що почувся коло воріт замку. Ріг пролунав тричі так гучно, немов перед зачарованим колом сурмив казковий лицар, з появою якого зали та башти, мури та бійниці мали розвіятися, наче той ранковий туман. Сакси скочили з-за столу й підбігли до вікна. Але вони не змогли задовольнити свою цікавість. Вікна їхньої в'язниці виходили на подвір'я замку, а звуки лунали із-за зовнішніх мурів. Проте виклик, видно, був серйозний, бо за мить майже цілий замок був на ногах. Глава 22. Крім саксонських танів, у замку був також Ісаак з Йорку. Сердешного одразу ж кинули до однієї з підземних в'язниць замку, вогка підлога якого була багато нижче від поверхні землі, ба навіть нижче від річища рову, що йшов довкола мурів. Світло проходило сюди крізь 1 чи 2 бійниці, пробиті на такій височині, що рука ув'язненого не могла доторкнутися їх. Ці бійниці навіть опівдні пропускали лише мляве похмуре світло, що на зміну йому спадала цілковита пітьма ще задовго перед тим, як в інших частинах замку починало сутеніти. Ланцюги та кайдани, що залишилися від колишніх полонених і мали перешкоджати їхнім спробам тікати, посиротілі і ржаві, висіли ще по стінах. Серед кілець одного ланцюга було видно ще напівгнилого кістяка, мабуть, полоненого, що не лише загинув тут, а й затлів. В одному кутку стояла велика жарівня, над нею були протягнені поперечні залізні штаби, напівз'їдені іржею. Ісаак, що йому вже не раз доводилося зустрічатися з небезпекою, вирішив бути мужнім і щосили чинити опір. Зважившись, він підібрав під себе поле вбрання, щоб зберегти своє тіло від вогкої підлоги, і сів у кутку підземелля. Добрі 3 години лишався він отак сидіти, коли раптом почулося, як хтось ішов сходами до підземелля. Задеренчали засуви, зарипіли завіси, і Реджинальд Фрон-де-Беф увійшов до в'язниці в супроводі 2 сарацинів,
хрестоносцевих полонених. Фрон де Беф – високий, кремезний чоловік, що ціле життя перебував у походах та чварах і не гребував жодними способами, щоб поширити свою феодальну владу, мав риси, що цілком пасували до його вдачі. З них видно було, які жорстокі, неприборкані пристрасті живуть у цій людині. Рубці, що вкривали йому вид, викликали б на будь-якому іншому обличчі симпатію та пошану до ознак відваги, гідної тієї пошани. Але обличчю Фрон де Бефа вони надавали виразу чогось звірячого і збільшували жах, що його навіювала його зовнішність. Чорні невільники, що супроводили Фрон де Бефа, скинувши своє розкішне вбрання, одягли шаровари та куртки з повсті з рукавами, що були підкочені до ліктів, наче в різників, що працюють на різницях. Кожний мав у руках невеличкого кошика. Увійшовши до підземелля, вони спинилися коло дверей, що їх Фрон де Беф пильно оглянув і зачинив, двічі повернувши ключа. Вживши таких заходів перестороги, він поволі підійшов до єврея і подивився на нього так, немов бажав паралізувати його блиском своїх очей, мов деякі хижі звірі, що, як кажуть, магнетизують свої жертви поглядом. Здавалося, лиховісний та дикий погляд Фрон де Бефа мав такий самий вплив і на бідолашного полоненого. Єврей сидів, розкривши рота, і дивлячись на лютого барона сповненим жаху поглядом. Сердечний Ісаак не мав сили ні підвестися й уклонитися тому, хто навіював на нього такий жах, ба навіть не міг зняти капелюха чи почати благати. Так схвилювала його загроза тортурів та смерті. Величезний Норманів зріст, здавалося, ще збільшувався, мов той орел, що розпускає свої крила, перш ніж кинутися на беззахисну свою жертву. Він спинився за 3 кроки від кутка, де тулилась до стіни його жертва, і зробив знак одному невільникові. Чорний його посіпака наблизився, вийняв зі свого кошика велику вагу і кілька тягарців, поклав їх до ніг Фрон де Бефові і шанобливо відступив назад, туди, де стояв його товариш. Фрон де Беф заговорив, і лиховісний дужий голос його збудив невиразну луну в підземеллі. «Чи бачиш ти цю вагу?» – грізно почав він. «На цій самій вазі ти повинен одважити мені 1000 фунтів сріблом, відповідно до міри й ваги лондонського товара». «Не маю я таких грошей, як 1000 фунтів срібла», – твердо відповів Ісаак. «Я згодливий», – сказав Фрон де Беф, – «і якщо ти не маєш срібла, я не відмовлюся від золота. Заплативши золото, ти врятуєш тіло своє від таких тортурів, яких ти й уявити собі не можеш». «Зглянься на мене, вельможний лицарю», – вигукнув Ісаак. «Я стара, нещаслива й безпорадна людина. Мало честі в тому, щоб тріумфувати надо мною. Невеликий подвиг розчавити беззахисного. Невже ти схочеш це зробити?» «Не думай», – похмуро сказав Норман, – «що я лише просторікою з тобою, щоб тебе налякати. Присягаюся тобі тим,
у що ти не віриш, Євангелією, що її навчає наша церква, і ключами, які дано їй, щоб зв'язувати і розв'язувати. Те, що я вирішив, вирішено твердо і непорушно. Це підземелля не місце для жартів. Полонені, вдесятеро шляхетніші від тебе, вмирали в цих стінах, і доля їхня лишилась до віку невідома. Але на тебе чекає забарлива, повільна смерть, порівняно з якою їхня смерть була справжня насолода. Він знову дав знак невільникам підійти і сказав їм щось їхньою мовою. Сарацини вийняли з кошиків трохи вугілля, пару міхів і пляшку з олією. Доки перший викресав вогонь, другий розкладав вугілля в широкій іржавій жарівні, що про неї ми згадували, і роздмухував міхи, аж доки все вугілля почервоніло. «Поглянь-но, Ісаку», – сказав фрон де Беф, – «на залізні штаби над розпеченим вугіллям. На це тепле ліжко ти ляжеш без одягу, мов на пухове. Один раб роздмухуватиме під тобою вогонь, другий поливатиме олією твоє жалюгідне тіло, щоб печене не присмалилося. Отже, вибирай. Або ти будеш покладений на це гаряченьке ліжко, або заплатиш 1000 фунтів срібла. Присягаюся головою мого батька, тобі нічого більше вибирати». «Ні, неможливо!» – вигукнув тремтячий єврей. «Неможливо, щоб ви справді мали такий намір. Милосердний Бог ніколи не створював серця, здатного до такої жахливої жорстокості». «Заплати викуп, кажу тобі», – відповів фрон де Беф. «І радій з того, що за цю ціну ти зміг звільнитися з підземелля, про таємниці якого мало хто міг розповісти. Я не марнуватиму більше часу, просторікуючи з тобою. Вибирай поміж своїми грішми і своєю кров'ю та тілом. Доля твоя залежить від власного твого вибору». «Я позбавлений змоги вибирати, бо не маю способу виконати вашу нечувану вимогу», – знову скрикнув Ісаак. «Ей, узяти його та розтягти, ви, раби!» – крикнув лицар. «Хай праотці його племені допомагають йому, якщо можуть». Невільники, слухаючись більше поглядів та рухів фрон де Бефових, як його слів, підскочили до єврея, схопили бідолаху, піднесли здолу й, поставивши поміж собою, чекали, що накаже їм жорстокий барон робити далі. Бачачи лютих своїх катів, від яких не можна було сподіватися чогось доброго, і, подивившись на розпечену залізну жарівню, Ісаак втратив мужність, впертість його зникла. «Я заплачу 1000 фунтів срібла. Назбираю його у всіх своїх родичів», – сказав він. «Коли й де призначаєте ви дати її вам?» «Тут», – відмовив фрон де Беф. «Тут треба дати їх, зважити й перерахувати в цім самім підземеллі. Невже гадаєш ти, що я звільню тебе перше, ніж матиму викуп?» «А чим я буду забезпечений, що мене звільнять?» – сказав єврей, – «коли я дам викуп?» «Словом шляхетного нормана», – відповів фрон де Беф. «Честь нормандського барона чистіше від золота і срібла цілого світу». «Даруйте мені, вельможний лорде», – полохливо сказав Ісаак, – «але ж
Чому мушу я мати надію на слово того, хто сам ані в чим мені не вірить? Тому що ти не маєш іншого способу врятувати себе, суворо відповів лицар. Тут я маю владу над тобою і навіть не повторюватиму тобі ще раз умов, за яких я поверну тобі волю. Єврей глибоко зітхнув. Обіцяйте принаймні мені, сказав він, вкупі зо мною звільнити й супутників моїх. Вони зглянулися з мого лиха і через те, що затрималися, щоб допомогти мені, частина мого нещастя вразила і їх. Якщо ти кажеш про тих саксонських мугирів, сказав фрон де Беф, їхній викуп залежатиме від інших умов. Раджу тобі, єврею, думати лише про свої справи, а не втручатися у справи інших. Отже, сказав Ісак, ви звільните лише мене і мого пораненого друга. Чи двічі треба повторювати тобі, сину Ізраїлів, щоб ти турбувався лише про свої власні справи і забув про справи інших? Ти вирішив, лишається тільки дати викуп, і якнайшвидше. Але ж послухай мене, сказав Ісак, щоб зберегти собі те саме багатство, що ти його хочеш добути за ціну твого. Тут єврей замовк, бо боявся розсердити лютого нормана. Але фон де Беф лише посміхнувся і докінчив сам те, що почав єврей. За ціну мого сумління, хотів був ти сказати Ісаку. Кажи сміливо. Я сказав тобі, що я згодливий. Я можу вислухати докори від того, хто зазнав від мене шкоди. Але ж скажи найголовніше, коли я матиму гроші. Пошліть дочку мою Ребекку до Йорку, відповів Ісак. У супроводі вашої варти, вельможний лицарю. І за час, потрібний, щоб вершник міг повернутися, скарб буде переданий вам у цім підземеллі. Дочку твою? Сказав фрон де Беф із здивованим виглядом. Присягаюся небом, Ісааку, я не від того, щоб знати про це раніше. Я гадав, що ця чорноброва дівчина є твоя заложниця, і віддав її за покоївку серові Бріянові де Буа-Гільберові, за прикладом патріархів та стародавніх героїв, що не раз давали нам у цьому доброчинний приклад. Крик, що пролунав з Ісакових вуст після цих безжалісних слів, струсив саме склепіння і так оглушив двох сарацинів, що вони пустили його з рук. Він скористався з волі, щоб кинутися на долівку і обняти коліна фрон де Бефові. «Візьміть усе, чого ви вимагали, сере лицарю!» – кричав він. «Призведіть мене до злиднів і руїни! Простроми мене своїм кинжалом, спечи на цім вогні, але зглянься над моєю донькою, звільни її від ганьби й сорому. Якщо породила тебе жінка, зглянься над честю беззахисної дівчини. Вона – живий образ небіжчиці моєї Рахіллі, остання з 6 застав її любові. Невже ви позбавите невтішного вдівця єдиних його радощів? Невже ви хочете призвести батька до того, щоб він схотів бачити єдину свою дитину поруч небіжчиці її матері в могилі наших предків? «Якби ж я знав про це попереду», – сказав Норман, немов трохи зворушений. «Але зараз
це нам не допоможе. Я не можу змінити і того, що вже сталося, і того, що станеться. Я дав слово своєму товаришеві зброї і не зламаю цього слова. А втім, чому ти гадаєш, що дівчині буде погано в Буагільбера? Ох, погано, неминуче буде погано, скрикнув єврей, ламаючи собі руки з горя. Чи було колись, щоб хрестоносці зглядались на чоловіче життя чи жіночу честь? Гей, бережися! Скрикнув фрон де Беф, і очі йому запалали. Не насмілюйся ображати святий орден Сіонської церкви. Думай лише про викуп, що ти його зобов'язався дати, або буде тобі лихо. Розбійнику, вбивцю. Вигукнув Ісаак, повертаючи образи своєму гнобителеві з лютістю, що її не міг більше вгамувати. Нічого я тобі не заплачу. Не заплачу й єдиного срібного пені, аж доки ти віддаси мені дочку цілу й незайману. Чи при своїх ти, ізраїльтянине? Люто спитав барон. Чи не зачаровані часом твоя кров та тіло проти розпеченого заліза та кип'ячої олії? Не боюся тебе, скрикнув єврей, призведений до лютій розпуки горем свого батьківського серця. Роби своє злочинство. Дочка моя, моє тіло та кров. Вона мені в 1000 разів дорожча від цих членів, що їм загрожує твоя лютість. Не матимеш ти від мене срібла, а як і матимеш, то хіба що розтоплене, щоб заляти ненажерну твою пельку. Жодного пені не дам я тобі, якщо б навіть міг цим урятувати тебе від вічного прокляття, що на нього ти заслугував цілим своїм життям. Бери життя моє, якщо хочеш, утішайся, дивлячись, як зумію я померти. Подивимося, сказав фрон де Беф. Присягаюся святим Христом, ти покуштуєш вогню та криці. Беріть його, раби, і прив'язуйте до штабів. Старий не мав сили опиратися, і тому сарацини хутко стягли з нього верхнє вбрання і хотіли вже роздягати далі, коли раптом перед замком двічі почулися звуки рогу і пролунали навіть у глибочині підземелля. І зараз таки після цього почулися гучні голоси, що кликали сера Реджинальда фрон де Бефа. Йому не хотілося, щоб був якийсь свідок пекельної його справи, а тому лютий барон дав знак рабам знову одягти Ісаака і вийшов з підземелля разом зі своїми супутниками. Глава 23. В іншому кінці замку була кімната, призначена леді Ровені. Прибрана вона була досить чепурно, з певним комфортом. Утім, що полонену помістили тут, можна було вбачати особливу пошану, що з нею не ставилися до решти полонених. Фрон де Бефова жінка, що їй спеціально була влаштована ця кімната, давно вже померла. Руйнівничий час та занедбаність наклали свій відбиток на небагато оздоблень, що ще збереглися. Тут її залишили на самоті з її думками, доки актори цієї ганебної гри розподіляли поміж себе ролі. Розподіл ролей відбувався на нараді фрон де Бефа, де Брасі та хрестоносця. Після тривалих та запальних суперечок, де кожний намагався загарбити якнайбільшу частину здобичі,
Вони врешті вирішили долю сердешних своїх полонених. Було коло півдня, коли Дебрасі, задля якого взялися до цієї справи, з'явився, щоб здійснити свій намір – прохати руки, а вкупі з нею й маєтків леді Ровени. Він встиг причепуритися, з витонченою ввічливістю, як придворний солдат, він уклонився леді Ровені, знявши свого оксамитового берета, оздобленого золотою брошкою, і запросив її сісти, але вона все стояла, і лицар зняв рукавичку з правої руки, щоб провести Ровену до фотеля. Вона рухом відхилила цю ввічливість і сказала: «Якщо я стою перед своїм в'язничим, сере лицарю, а інакше думати я, звичайна річ, не можу, то полоненій більш личить вислухати свій вирок стоячи». «Гай-гай, чарівна Ровено», – відповів Дебрасі, – «перед вами не в'язничий ваш, а полонений. І від ваших чарівних очей чекав Дебрасі не вирок, що його ви хотіли почути від нього». «Я не знайома з вами, сере», – гордовито відповіла леді, підвівши голову з виглядом ображеної гідності. «Я не знайома з вами, і зухвала фамільярність ваша звертатися до мене трубадуровою мовою, ані крихти не виправдовує розбишацького насильства». «Я не знайомий вам. Це жахливе лихо для мене, але ж дозвольте сподіватися, що ім'я Дебрасі не завжди пропускали, коли менестрелі та герольди висловили подвиги лицарські як на турнірах, так і на полях боїв. Отже, лишіть тим герольдам та менестрелям виставляти вас та ваші подвиги, сере лицарю, їхнім вустам це куди більше личить, аніж вашим власним. Скажіть мені лише, хто з них лишить у піснях, чи той в турнірній хроніці славетну перемогу цієї ночі, яку ви дістали над старим, що його супроводило кілька полохливих служників, та спогад про його здобич, нещасливу дівчину, силоміць одвезену до розбишацького кубла?» «Ви несправедливі, леді Ровено», – сказав лицар, кусаючи собі вуста із замішання і починаючи говорити тоном властивішим йому, аніж штучна люб'язність, що її він спробував ужити спочатку. «Непричетна до пристрасті, ви не пробачаєте безумство іншому, хоч безумство це навіяла ваша таки врода». «Прошу вас, лицарю», – відмовила Ровена, – «покинути, розмовляючи зі мною, цю мову мандрівних менестрелів. Вона не личить шляхетним лицаревим вустам. Тепер ви примушуєте мене сісти, бо хочете, щоб я чула від вас такі заяложені компліменти, яких у першого ліпшого паскудного скрипаля знайдеться ціла купа, що її не переслухаєш аж до Різдва». «Чванлива дівчино!» – скрикнув Дебрасі, осатанівши з того, що його галантні зальоти викликали саму лише зневагу. «Чванлива! З тобою, видно, треба поводитися по-твоєму. Так знай, що я прохав твоєї руки, вживаючи таких висловів, що властиві моїй вдачі. Але ж тобі приємніше, щоб тебе домагалися самострілом та сокирою, а не пристойними висловами та ввічливою мовою». «Ввічливість мови, – відповіла Ровена, – є лише маска, що під нею ви приховуєте свої підлі вчинки. Я не дивуюся, що вам набридло лицемірити. З вашого боку було б чесніше зберегти розбишацьке вбрання та мову, аніж ховати розбишацькі вчинки під маскою ввічливості та звичаїв лицарських». «Ви даєте добру раду, леді Ровено», – сказав Норман.
і ваша зухвала мова якнайкраще виправдує мій зухвалий вчинок. Кажу я тобі, ти не вийдеш з цього замку інакше, як жінкою Моріса де Брасі. Я не звик, щоб мої плани зазнавали поразки. Та нормандському баронові й не личить дуже маніжитися, поводячися з саксонською дівчиною, що її він ушановує, пропонуючи свою руку. Ти гордовита, Ровено, отже тому ще гідніше бути мені за жінку. Хіба пощастить тобі здобути велику шану та князівський титул інакше, як одружившись зі мною? Як можеш ти видертися іншим способом з тісних стін сільської халупи, де сакси туляться вкупі зі свиньми, що становлять їхнє багатство, і посісти належне тобі місце серед усього, що відзначається в Англії вродою чи могутністю? Сере лицарю, халупа, що ви її так зневажаєте, була моя оселя змалку, і, повірте, якщо я й розлучуся колись із нею, то розлучуся лише для того, хто не навчився зневажати ані оселю, ані звичаї, що в їх я вихована. Угадую вашу думку, леді Ровено, хоч ви й гадаєте, що вона мені не зрозуміла. Але ж не кохайтеся в мрії, що Річардові, левовому серцеві, пощастить будь-коли повернути собі королівську владу. А ще менше в мрії, що Вільфрід Айвенго, його улюбленець, підведе вас до підніжжя його трону, як свою наречену. Інший закоханий, торкаючись цієї струни, збожеволів без ревнощів, але ж мою непорушну рішучість не відвадить це дитяче і цілком безнадійне почуття. Знайте, леді, що цей суперник у моїй владі, і що від мене залежить зберегти таємницю його присутності в замку Фрон-де-Бефа, що його ревнощі без міри небезпечніші від моїх. Вільфрід тут, сказала Ровена зневажливо. Це така сама правда, як те, що фон де Беф його суперник. Де Брасі пильно подивився на неї. Невже ти справді не знала цього? Сказав він. Ти не знала, що Вільфріда Айвенго везли на ношах єврея? Пристойне товариство хрестоносцеві, що його відважна рука билась за святу труну. І він зневажливо засміявся. Якщо ж він справді тут, промовила Ровена байдужим тоном, хоч уся тремтіла з жаху, що його не мала сили здолати. У чим же він є суперник Фрон-де-Бефові? І чого іншого боятися йому, крім короткочасного полону та почесного викупу за законами лицарства? Ровено, сказав де Брасі, невже ти поділяєш загальну помилку всіх вас, жінок, що гадаєте, мов за причину суперництва може стати лише жіноча врода? Невже тобі невідомо, що бувають ревнощі, які виникають через суперництво шанолюбства та багатства, так як бувають ревнощі кохання, і що господар наш Фрон-де-Беф зіштовхне зі свого шляху кожного, хто стане йому на перешкоді до того, щоб загарбати гарний маєток в Айвенго. І зіштовхне так хутко і так спокійно, наче його суперникові віддала перевагу перша ліпша синьоока дівчина. Але ж погодься на мою пропозицію, і пораненому лицареві не буде чого боятися Фрон-де-Бефа. Ну, а в іншому разі тобі доведеться оплакувати його. Адже ж він є в руках у того, хто ніколи не виявляв себе за милосердого. «Врятуйте його, ради Бога, врятуйте!» – скрикнула Ровена. Твердість її хитнулась,
через страх перед долею, що загрожувала її милому. «Я це можу, я цього бажаю. Це є мій намір», – відповів Дебрасі, бо якщо Ровена згодиться бути за наречену Дебрасі, хто дозволить собі будь-яке насильство щодо її родича, сина її опікуна, товариша її дитинства? Але ж лише твоє кохання може купити це захисництво. Скористайся зі свого впливу на мене, і він урятований. Відмовся від моєї пропозиції, Вільфрід загине, і ти сама не будеш звільнена. У твоїх словах, нечулих та брутальних, сказала Ровена, дещо не погоджується з тим жахом, що його ти намагаєшся змалювати. Я не вірю ані в те, що твій намір такий лихий, ані в те, що влада твоя така велика. Ну так знай, що від твого вирішення залежить не лише доля Айвенго, але й доля твого опікуна, Седріка, сказав Дебрасі. І я лишаю тебе, щоб ти все як слід обміркувала. Досі Ровена витримувала цю журну сцену з непохитною мужністю, та лише вважаючи, що небезпека, яка загрожувала близьким їй людям, не така вже серйозна і неминуча. Але скоро вона збагнула справжнє становище. Вона гірко й розпачливо заридала. Дебрасі був зворушений, хоч ще більше збитий з пантелику. Справді, занадто багато він уже дозволив собі, щоб отступити, і Ровена, за тих обставин, що склалися, не мала змоги вплинути на нього ані доводами, ані загрозами. Він виміряв кімнату кроками, то даремно вмовляючи перелякану дівчину заспокоїтися, то сам не знаючи, що йому робити далі. Він похитнувся в своїй рішучості. «Я не можу, – думав він, – дивитися на таке гарне обличчя, коли воно так змінилося з жаху, і таких очей, коли вони сповнені сліз. Краще було б, коли б вона лишалась, як спочатку, неприступна й гордовита. Або щоб я мав таке жорстоке серце, як ото Фрон де Беф». Схвильований цими думками, він міг лише прохати сердечно Ровену заспокоїтися і запевняв, що вона не має причин удаватися до такої розпуки. Але слова Дебрасі перепинив гострий звук рогу, що стурбував разом з ним також і інших мешканців замку. Глава 24. Поки в інших частинах замку відбувались змальовані сцени, Ісаакова дочка Ребекка чекала у далекій самітній вежі, поки вирішиться її доля. Її привели туди двоє з тих переодягнених, що вкрали її. Упхнувши її до невеликої кімнати, вони залишили її. Там побачила вона якусь стару жінку, що бурмотала собі під ніс саксонську пісню, немов одбиваючи такт руху веретена, що оберталося. Коли Ребекка зайшла, стара підвела голову і подивилась на чарівну єврейку поглядом, сповненим лихої заздрості. «Ану, підводься та забирайся, стара відьмо», – сказав один з Ребекчиних провідників. «Так наказує наш шляхетний пан. Поступися цією кімнатою гості, кращий від тебе». «Так», – пробурмотіла знахарка, – «завжди отак віддячують за послуги. Були часи, коли єдине моє слово мало силу вигнати з замку найкращого з вояків, а тепер я примушена підводитися і забиратися геть з наказу кожного стайничого». «Добра пані Урфіло», – сказав другий челядник, – «не плещи язиком, а підводься й забирайся».
Лордові накази мають бути виконані без жодного заперечення. Були і в тебе твої щасливі дні, стара, але сонце твоє давно зайшло. Тепер ти, мов той старий бойовий кінь. У відставці. Ти й скакала своїх часів, але тепер уже лише шкандибаєш дрібною риссю. Ходім звідсіля. Пси ви кляті, скрикнула стара, і здохнете у псячій халабутці. Хай лихий демон роздере мене на шматочки, коли я вийду звідсіля перше, як попряду свій льон. Так відповідай же сама нашому панові, стара відьмо, сказав челядник і вийшов, залишивши Ребеку зі старою жінкою, що до її товариства дівчину так грубо запхнули. Яке чертовиння знову мають вони на думці, пробуркотіла стара знахарка, від часу до часу скоса лиховісним поглядом дивлячись на Ребекку. А втім, неважко вгадати. Блискучі очі, чорні кучері, і шкура біла, мов папір. Так легко вгадати, навіщо прислали вони її до цієї самітньої башти, звідкіля не чути жодного крику, так само, як і в глибочині 500 сажнів під землею. Твої сусіди будуть сови, моя красуне, і їхній крик буде чути так само далеко, як і на нього стільки ж зважатимуть, скільки й на твій. Вона чужоземка, додала стара, помітивши Ребекчине вбрання та чолму. З якої ти країни? Ти сарацинка чи єгиптянка? Що ж ти не відповідаєш? Ти вмієш плакати, отже вмієш і говорити. Не серця, матусю, сказала Ребекка. Скажіть мені для Бога, на що врешті чекати мені від тих, хто зробив наді мною таке насильство? Може, вони позбавлять мене життя за те, що я єврейка? Я радо віддам його. Життя твоє, моя люба, відповіла стара. Яка радість їм у тім, щоб забити тебе? Повір мені, життю твоєму не загрожує жодної небезпеки. З тобою зроблять те саме, що колись вони дозволили собі зробити з шляхетною саксонською дівчиною. І чому єврейка, хоч би вона була тобою, має право вимагати кращої долі, як та? Подивись на мене. Я була така сама молода і вдвоє вродливіша від тебе. Коли Фрон де Беф, батько цього Реджинальда, обложив цей замок, батько мій з 7 своїми синами відстоювали свою спадщину, поверх по поверху, кімнату по кімнаті. Тут немає жодної підлоги, жодного щабля на сходах, щоб його вони не зросили б своєю кров'ю. Вони загинули всі аж до останнього. І перше, ніж захолонули тіла їхні, перше, ніж висохла їхня кров, я зробилась жалюгідною переможцевою здобиччю. Невже тут нема від кого чекати на допомогу? Немає жодної змоги втекти, сказала Ребекка. О, я щедро віддячила б тобі за це. Не дозволяй собі і мріяти про це, відповіла стара. Звідсіля немає куди вийти, хіба що у ворота смерті. Та й вони відчиняються пізно, дуже, дуже пізно, додала вона, хитаючи сивою своєю головою. Прощай, єврейко. Чи єврейка ти, чи поганка, долі твоєї це не змінить. Ти матимеш справу з людьми, що ніколи не знали ані сорому, ані жалю. Прощай, кажу я своє скінчила. Не йди, ради Бога, не йди, скрикнула Ребекка. Лишайся зі мною, хоч би на те, щоб лаяти та проклинати мене.
сама твоя присутність уже є захист мені. Ні, ніщо не врятує тебе, відмовила стара і вийшла з кімнати, замкнувши за собою двері. Ребеці було чути, як вона поволі, важко йдучи сходами, проклинала кожний щабель за його крутість. Ребекка мала чекати на долю, без міри гіршу від Ровениної. Але вона мала ту перевагу, що через природню твердість душевну та жвавий розум була краще підготована до зустрічі з небезпекою, що загрожувала їй. Розум цей, ще змалку серйозний та спостережливий, не дозволяв розкоші та багатству, що ними оточував її батько вдома, засліплювати її. Вона якнайкраще розуміла всі небезпеки, що поміж них доводилося їй жити. Вона була мужня, скромна та розсудлива, і їй були незнайомі страх та приголомшеність. Ребекка була свідома, що вона гідна кращої долі, ніж та, що до неї засудило її невблаганне тиранство релігійних забобонів. Підготована таким чином до знегіддя, вона набралась твердості, конче потрібної до зустрічі з ним. Сучасний її стан потребував напруження всіх її розумових сил, і вона намагалась опанувати себе. Насамперед вона пильно оглянула кімнату, але помешкання давало мало надії на те, щоб утекти чи якось оборонити себе. Тут не було жодного таємного ходу чи ляди, були лише єдині двері, що ними війшла Ребека. І хоч двері ці йшли до головного корпусу замку, проте здавалося, що кімната щільно оточена зовнішніми мурами. На внутрішньому боці дверей не було ані колодки, ані засува. Єдине вікно виходило на ганок фортеці. Це спочатку подало було Ребеці надію втекти, але вона швидко помітила, що ганок цей нічим не сполучений з іншими частинами замку. Це було щось подібне до дозірної вежі, захищеної, як звичайно, кам'яним валом з бійницями. Тут могло вміститися кілька стрільців, щоб обороняти та відбивати натиск ворогів на зовнішній вал, стріляючи згори. Хоч як підготувала себе Ребека до того, щоб спокійно зустріти небезпеку, проте вона вся затремтіла, змінилась на обличчі, коли на сходах залунали кроки, і двері кімнати поволі відчинилися. Високий чоловік, задягнений так само, як ті бандити, що захопили наших подорожніх у полон, увійшов, не поспішаючи, й замкнув за собою двері. Капелюх його, насунений на самі очі, приховував верхню частину голови, а кереєю своєю він затуляв собі обличчя. В такому вбранні, немов готуючися зробити щось таке, чого йому й самому було соромно, він спинився перед переляканою полоненою, але, видно, не наважувався пояснити причину, що привела його сюди. Отже, Ребекка, примусивши себе, встигла попередити його наміри. Вона відстебнула 2 дорогоцінні обручки та намисто і поквапно протягла їх гаданому розбійникові, сподіваючись, що матиме від цього ласку, якщо задовольнить його неситість. «Візьми це», – сказала вона, – «і ради Бога, будь ласкавий до мене та до мого старого батька. Ці прикраси коштують чимало, але вони ніщо в порівнянні з тим, що дістане той, хто посилкується звільнити нас цілих та незайманих з цього замку». «Чудова квітко Палестини», – відмовив розбійник. «Це східні перли, але білість їхня менша,
ніж білість твоїх зубів. Ці діаманти засліплюють, але не можуть затьмарити блиск твоїх очей. Відколи взявся я до жорстокого свого ремесла, я дав обітницю завжди віддавати вроді перевагу над багатством. «Не позбавляй себе користі», – сказала Ребека. «Бери викуп та зроби нам ласку. Золото придасться тобі для твоєї втіхи й насолоди. Якщо ж ти погано поставишся до нас, це викличе в тебе лише скруту сумління. Батько мій буде радий за мить виконати найнеможливішу твою примху. Якщо ти схочеш бути розсудливий, то за допомогою нашого викупу матимеш змогу повернути собі права громадянина, матимеш змогу дістати пробачення за свої минулі провини і не будеш примушений робити знову те саме». «Ти говориш красномовно», – відмовив розбійник французькою мовою. Йому, видно, було важко говорити далі саксонською мовою, що нею почала розмову Ребекка. «Але знай, білосніжна лілеє долини, батько твій вже в руках могутнього алхіміка, що вміє перетворювати на золото та срібло навіть іржаві засуви підземелля. Вельмишановного Ісаака посаджено зараз до такої реторти, що витисне з нього все коштовне й без нас. Твій викуп має бути сплачений коханням та вродою. Іншою монетою я не готовий, я не згодний брати його». «Ти не розбійник», – відповіла Ребека тією самою мовою, що нею він звернувся до своєї полоненої. Розбійник не відмовився б від такої пропозиції. Жодний розбійник тутешніх місць не знає мови, що нею ти зараз розмовляв. Ти не розбійник, ти норман, може, навіть норман шляхетного роду. О, будь же шляхетний і в своїх вчинках. Скинь геть цю жахливу маску насильства і жорстокості. А ти що спромоглась вгадати так правильно?» – сказав Бріан де Буагільбер, відкидаючи керею зі свого обличчя. «Ти не справжня дочка Ізраїлева. Щодо всього, ти опліч молодості та вроди справжня чарівниця. Так, я не розбійник, вродлива трояндо. І я більше готовий оздобити твою шию та руки перлами та діамантами, що так пасують до твоєї вроди, аніж відбирати їх у тебе». «Так чого ж тобі треба від мене?» – спитала Ребека. «Якщо не мого багатства? Поміж нас не може бути нічого спільного. Ти християнин, я єврейка. Шлюб наш суперечив би нашим законам». «От як!» – відмовив хрестоносець, сміючись. «Брати шлюб з єврейкою? Ні, врятуй мене, Боже, хай буде вона сама цариця. Та й крім того, знай, чарівна дочка Сіону, якщо запропонував би мені найхристиянніший король свою найхристияннішу дочку, з усіма землями на додачу, я не міг би брати шлюб з нею. Обітниця моя не дозволяє мені кохати дівчину інакше, як вільним коханням. Так я й кохатиму тебе. Я лицар-церковник. Подивись, ось хрест, знак мого святого ордену. І ти наважуєшся посилатися на хрест? – сказала Ребекка. Якщо я роблю це тобі байдужісінько. Ти ж бо не віриш у благословенний знак нашого спасіння? Я вірю в те, чого навчали мої отці, і хай дарує мені Бог, якщо моя віра неправильна. Але яка ваша віра, сере лицарю, якщо ви спокійнісінько закликаєте те, що маєте за найсвятіше, і закликаєте тоді,
та за таких обставин, коли готуєшся зламати найурочистішу з усіх обітницю лицаря та ченця. Ти кажеш красномовно й розумно, відповів хрестоносець, але ж, чарівна проповіднице, твої вузькі єврейські забобони затьмарюють перед тобою зміст нашого високого привілею. Шлюб був би найтяжчий злочин для члена нашого ордену. Але якщо я зроблю меншу провину, мені швидко дарують її. Твій злочин, сказала Ребека, подібний до злочину людини, що здобуває отруту з найцілющіших і найкорисніших здоров'ю трав, якщо ти гадаєш, що тобі дарують розпусну та огидливу твою поведінку. Очі хрестоносцеві виблиснули, коли він почув цю догану. «Слухай-но, Ребекко», – сказав він, – «досі я розмовляв з тобою ласкаво, а тепер заговорю вже як переможець. Ти полонена мого самострілу та списа. В згоді з законами всіх народів ти маєш слухатися моєї волі й мого закону. Я не лише не поступлюся й крихтою з моїх прав, але силоміць візьму те, чого ти відмовляєш проханням та неминучості». «Стривай», – сказала Ребека. «Стривай і вислухай мене перше, ніж зробити такий смертельний гріх. Ти можеш зламати мій опір силою, адже ж Бог створив жінку кволою і довірив її захист чоловіковій великодушності. Але я розголошу твій злочин хрестоносцю по всій Європі. Я скористаюся з забобонів твоїх братів, якщо вони відмовлять мені у своєму співчутті. Всі люди твого ордену довідаються, що ти зробив гріх з єврейкою. Ті, хто не здригнуться через твій злочин, проклянуть тебе через те, що ти, переслідуючи дівчину мого племені, так безсоромно споганив хрест, що його носиш. Ти розумна й метка, єврейко, відмовив хрестоносець. Він якнайкраще розумів, що вона каже правду. Ти метка, але ж дужий має бути твій жалісний голос, щоб його почули за залізними мурами цього замку. Тут умруть у довічній тиші зітхання, скарги, заклики до правосуддя і крики про допомогу. Одне лише може врятувати тебе, Ребекко. Підкорися своїй долі. Перейди до нашої віри, і ти досягнеш такого стану, що багато нормандських леді заздритимуть блиску та вроді тієї, кого укохав найкращий з усіх списоносців нашого ордену. «Підкоритися моїй долі!» – вигукнула Ребека. «Але ж, святе небо, що це за доля? Перейти до твоєї віри? Та яку ж віру може сповідувати такий злочинець, як ти? Це ти найкращий списоносець твого ордену? Підлий лицарю, віроломний ченче, я зневажаю тебе, я плюю на тебе, і я бачу свій шлях порятунку з цієї безодні ганьби». Кажучи це, вона широко розкрила грачасте вікно, що виходило на дозірну вежу, і за одну мить стала на самому краї валу. Ніщо не відокремлювало її від жахливої безодні. Буа-Гільбер, що не сподівався такого отчайдушного вчинку, бо досі Ребекка не зробила жодного руху, не встиг ні спинити її, ані перегородити їй дорогу. Коли він рушив до неї, вона вигукнула: «Стій на місці, чванливий хрестоносцю! Чи підходь, коли хочеш. Та підійдеш ти на крок ближче, і я кинусь у безодню. Тіло моє втратить будь-що людське, розбившись об каміння двору,
перше ніж зробиться жертвою твого насильства. Хрестоносець почав вагатися. Він завжди був невблаганний і ніколи не відчував жалю до чужого лиха. Але тут підпав почуттю здивування, бачивши таку мужність та рішучість. «Зійди вниз, скажено!» – скрикнув він. «Присягаюся землею, морем та небом. Я не зроблю тобі жодної кривди». «Не вірю я тобі, хрестоносцю», – відповіла Ребека. «Спасибі тобі, що ти навчив мене шанувати цноти твого ордену. Адже ж сам ти сказав мені, що кожний злочин, що його ти дозволиш собі, дарує тобі капітул твого ордену». «Ти несправедлива до мене», – палко скрикнув хрестоносець. «Присягаюся ім'ям, що його я ношу, хрестом, що є на моїх грудях, моїм мечем, старовинним гербом моїх предків. Усім цим я присягаюся, не хотів я образити тебе. Якщо не про себе, подумай про свого батька. Я буду йому другом, а в цім замку він потребує могутнього друга». «Гай, – сказала Ребекка, – це було б дуже добре, та чи ж можу я довірятися тобі? Хай перевернуть мого щита, хай ім'я моє вкриється безчестям, якщо тобі доведеться поскаржитися на мене. Не один закон, не одну постанову ламав я, але слово своє ніколи. Отже, я повірю тобі, але лише ось наскільки», – сказала Ребека, і зійшла з краю валу та притиснулась до однієї з стрільниць. «Тут, – сказала вона, – я лишуся. Ти ж стій на своєму місці. Якщо ти зробиш спробу підійти до мене, хоч би на крок, то побачиш, що єврейка мерщій довірить душу своєму богові, ніж честь свою хрестоносцеві». Коли Ребекка промовила ці слова, її висока непорушна рішучість, що так чудово пасувало до виразної вроди її обличчя, надала її поглядам та рухам незвичайно шляхетного вигляду. Блиск очей її не гас, щоки не блідли зі страху перед такою наглою та жахливою смертю. Навпаки, думка, що її доля в її власних руках, і що, позбавивши себе життя, вона зможе через те уникнути ганьби, запалила барви на її обличчі і гарячий блиск в її очах. Навіть чванливому Буагільберові здалося, що він ніколи не бачив такої одухотвореної і владної вроди. «Хай буде мир поміж нас, Ребекко», – промовив він. «Мир, якщо хочеш», – сказала вона, – «але тільки на такій відстані». «Тобі нема чого боятися мене», – відмовив Буагільбер. «Я не боюся тебе», – відповіла Ребека. «О, яка вдячна я тому, хто збудував цю вежу, таку високу, що не можна кинутися з нею додолу, не розбившись на смерть». «Ти несправедлива до мене», – сказав хрестоносець, – «несправедлива, присягаюся землею, морем і небом. Я не був з природи такий, яким ти мене бачиш, не був брутальний, себелюбний, безжалісний. Жінка навчила мене жорстокості, відтоді я й вживав її на жінці, та не на такий, як ти. Слухай мене, Ребекко, жодний лицар не брав у руку списа свого з більшою побожністю до володарки душі своєї, як Бріан де Буагільбер. Подвиги моєї зброї вславили її, як жодну з дам, що мають вірних їм лицарів. Так, мої подвиги, небезпеки, яким я підпадав, моя кров, уславили її ім'я від Іспанії аж до Візантії. І яка ж була мені нагорода? Коли я повернувся із славою, що її купив дорогою ціною,
поневірявшись і ливши свою кров, я знайшов її дружиною дрібного гасконського дворянина, що його ім'я було відомо лише в межах його жалюгідного маєтку. Я вірно кохав її і жорстоко помстився їй за зраду. Але ж помста впала на мене самого. З того часу я розірвав будь-який зв'язок з життям. Жодна приязнь не зогріє мою старість. Домовина моя буде самітня, і жодний нащадок не переживе мене, щоб носити надалі старовинне ім'я Буагільберів. До ніг мого магістра склав я права волі і переваги незалежності. Кожний лицар нашого ордену – раб у всьому, хоч і не носить імені раба. Він не може мати ані маєтків, ані майна. Він живе, рухається і дихає лише залежно від чужої волі. «Гай-гай», – сказала Ребекка, – «що ж являє нагороду за таку самопожертву?» «Можливість помститися, Ребеко, і задовольнення шанолюбства». Жалюгідна нагорода за втрачені найдорожчі людські права. «Не кажи так, дівчино», – відповів хрестоносець. «Помста – це насолода богів, а шанолюбство – це спокуса, що має силу стурбувати спокій самого неба». Він змовк, а потім почав знов. «Ребекко, ти, що зволіла померти, ніж бути знечещеною, мусиш мати гордовиту і міцну душу. Ти мусиш бути моя, не рухайся», – додав він. «Це буде лише з твоєї охоти, і за умов, що ти їх призначиш. Ти мусиш згодитися ділити зі мною надії, що йдуть далі, як до царського трону. Вислухай мене перше, ніж відповідати, і обміркуй перше, ніж відмовлятися. Ти сказала, що кожний член нашого ордену втрачає свої суспільні права, волю чинити, як йому до вподоби. Це так, та натомість він перетворюється на члена могутнього тіла, що перед ним тремтять навіть трони. Подібно до тієї краплини дощу, що, змішавшись із морем, робиться неподільною частиною бурхливого непереможного океану, що підмиває скелі і ковтає королівські флоти. Такий грізний потік являє наше могутнє братерство. І я не з менших членів цього міцного ордену, але один із старших командорів, і можу сподіватися, що колись триматиму в своїй руці палицю самого великого магістра. Не найбідніші солдати ордену можуть топтати своїми ногами королів. Це може й чернець, взутий в сандалі. Своєю залізною ступнею ми можемо зійти на їхній трон. Наша панцирна рукавиця може видерти скіпетра з їхніх пазурів. Я шукав сміливої душі, що могла б поділити зі мною мої поривання, і знайшов її в тобі. І ти кажеш це дівчині мого племені, відповіла Ребекка. Подумай, не відповідай мені, перепинив її хрестоносець. Не кажи мені нічого про відмінність наших вірувань. На наших таємних зборах ми глузуємо з цих казок для немовлят. Наші величезні володіння в кожній країні Європи, наша висока слава вояцька, що перетягає до нас все, що лише є найкращого в лицарстві християнських країн, все це служить меті, що про неї навіть і мріяти не могли благочестиві фундатори нашого ордену, і що її однаково погано тямить кволий розум тих, хто вступає до нашого ордену за колишніми принципами і через своє марновірство перетворюються на слухняне знаряддя нашої волі. Але ж я не підійматиму вище завісу з наших таємниць. Чуєш звук рогу?
Він сповіщає про дещо, що, може, потребуватиме моєї присутності. Обміркуй те, що я сказав тобі. Прощай. Я не прошу тебе вибачити за те насильство, що його вжив. Воно було потрібне, щоб викрити те, що ховає в собі твоя вдача. Золото перевіряють випробувальним каменем. Я швидко повернуся, і ми знову розпочнемо нашу розмову. Він вийшов з кімнати, лишивши Ребекку чи не більше перелякану його несамовитим шанолюбством, ніж чеканням смерті, що була така близька до неї. Коли ж вона почала молитися за свій порятунок, в її молитві пролунало ім'я пораненого християнина. Глава 25. Коли хрестоносець увіходив до замкової зали, Дебрасі був уже там. «Ти, мабуть, так само, як і я, дістав гарбуза від єврейки», – сказав Дебрасі. «Все це через гармидер цих закликів. Але ж ти прийшов пізніше і, видно, не своєї охоти. Певно, твоя розмова була приємніша від моєї». «Невже тобі не пощастило саксонської спадкоємниці?» – спитав хрестоносець. «Присягаюся, ти вгадав», – відповів Дебрасі. «Леді Ровена, мабуть, чула, що я не можу бачити жіночих сліз». «Сором тобі! Ти, ватажок вільного загону, зважаєш на жіночі сльози. Кілька краплин, що бризнули на смолоскип кохання, лише яскравіше розпалюють його вогонь». «Красненько дякую за кілька краплин», – відповів Дебрасі. «Дівчина проляла стільки сліз, що ними можна було б загасити ціле багаття. Навряд чи хтось ламав собі руки і ридав так розпачливо. Дідько опанував гарну саксонку». «Скажи краще цілий легіон дияволів», – підхопив хрестоносець. «Один диявол, навіть найдужчий, не міг би навіяти їй таких нездоланих гордощів і такої впертості. Та де ж той Фрон-де-Беф? Цей ріг горлає чимраз дужче. Мабуть, він розправляється з євреєм», – байдужим тоном відповів Дебрасі. «І дуже можливо, що Ісааків лемент заглушив звук рогу. Ми пошлемо по нього челядників». Незабаром до них з'явився Фрон-де-Беф, що мусив припинити катування Ісаака. Дорогою він трохи забарився, бо йому довелося віддати накази. «Подивимось, що за причина цього клятого гомону», – сказав він. «Ось лист, і, якщо не помиляюся, писаний по-саксонському». Він подивився на листа, покрутив його кілька разів, немов сподіваючись щось второпати. Коли папір лежатиме в руках інакше, і врешті передав його Дебрасі. «Тут якісь чари, як я розумію», – сказав Дебрасі. Більш за будь-кого іншого був він невігласом, що було так характерно для лицарів тієї доби. «Капелян нашої родини пробував навчати мене писати, але, як він казав, усі мої літери були подібні до списів та мечів, і старий чернець покинув свою даремну працю». «Дайте листа мені», – сказав хрестоносець. «Ми, ченці, здобули деякі знання на додаток до нашої лицарської відваги». «Так про що ж іде мова у цьому сувертку?» – зацікавлено спитали його інші. «Це
Формальний виклик до бою, відповів хрестоносець. Якщо це не нахабний жарт, то найнезвичайніший виклик, що його будь-коли передавали підйомним мостом барокового замку. Жарт? Сказав фрон де Беф. Хотілося б мені знати, хто наважується так жартувати зі мною. Читай листа, сере Бріяне. Хрестоносець прочитав таке. Я, Вамба, Вітлесів син, блазень вельможного і вільнонародженого Седріка Родервудського, на прізвисько Сакс, і я, Гурт, Беофулів син, свинопас. Чи ти сказився? Сказав фрон де Беф, перепиняючи хрестоносця. Присягаюся всіма святими, тут саме таке написано, відповів де Буа-Гільбер і знову почав читати. Я, Гурт, Беофулів син, свинопас, вище згаданого Седріка, за допомогою наших друзів та спільників, що приєдналися до нас у цій справі, а саме хороброго лицаря, що йому дано прізвисько Чорний Ледер, і сміливого селянина Роберта Локслея, на прізвисько Простріли Лозину, оголошуємо вам, Ріджинальдові фрон де Бефові і усім вашим спільникам та товаришам, хто б вони не були, як ви без жодної причини, і не оголосивши війни, беззаконно та силоміць захопили особу нашого лорда та пана, вище згаданого Седріка, а також особу вельможної і вільнонародженої дівчини леді Ровени, Гергостендстід, а також і особу вельможного і вільнонародженого лицаря Адельстана Конінгсбурзького, і особи деяких вільнонароджених людей, їхніх джурів, деяких рабів, природних васалів їхніх, та єврея Ісаака з Йорку вкупі з єврейкою, його дочкою, і багатьма конями та віслюками, і як зазначені вельможні особи, разом з їхніми джурами та рабами, а також з кіньми та віслюками і вище згаданими євреєм та єврейкою, були в мирі з його величністю і мандрували, як вірно піддані, його великою королівською дорогою, то через те ми вимагаємо, щоб вище згадані вельможні особи, а саме Седрік Родервудський, Ровена Гергостендстід і Адельстан Конінгсбурзький, вкупі з їхніми челядниками, джурами та супутниками, а також кіньми, віслюками та вище згаданими євреєм і єврейкою, разом з усім їхнім майном та пожитками, за годину після того, як буде цей лист одержаний, були видані нам або тим, кого ми призначили, цілі та незаймані, як вони самі особисто, так і їхнє майно. Якщо ж ви цих наших вимог не виконаєте, ми оголосимо вас розбійниками та зрадниками і викличемо вас на бій у чистому полі, в облозі чи якимсь іншим способом, і докладемо всіх наших зусиль, щоб розорити та знищити вас. З огляду на це, хай боронить вас Бог. Підписали ми це напередодні Дня святого Вітольда під високим громадським дубом Оленячого гаю, і написала це свята людина, клірик Господній Святої Богородиці та святого Денстана у Копменгерцькій каплиці. Під цим листом на першому місці надряпаний був грубий напис півневої голови та гребінця з поясненням, що знак цей – підпис Вамби, Вітлесового сина. Під цим був хрест, що правив за підпис Гурда, Беовульфового сина. Потім були написані грубими та рішучими рисами слова
чорний ледер. І наприкінці стріла, досить гарно змальована, правила за підпис селянина Локслея. Лицарі прослухали від початку до кінця все, що було в цім незвичайнім листі, а потім мовчки, до краю здивовані, подивилися один на одного, немов не тямлячи, що це таке. Де Брасі перший порушив тишу, зареготавши невтримним сміхом, до нього приєднався, хоч не такий бурхливий, хрестоносців сміх. Але Фрон де Беф з нетерплячою досадою поставився до цих недоречних веселощів. «Прошу вас, шановні сери, – сказав він, – обміркувати краще те, як нам бути, аніж отак реготати, не знати чого». Фрон де Беф ще не прийшов до тямки після останньої своєї поразки, – сказав де Брасі, звертаючись до Буагільбера. Він лякається кожного виклику, хоча б його зробив блазень чи свинопас. «Присягаюся, – відповів Фрон де Беф, – мені дуже хотілося б, щоб уся ця історія обходила лише самого тебе. Ці йолопи не наважилися б писати нам такі неймовірно нахабні речі, якби не почували за своєю спиною дужої підмоги. У цім лісі сила вольниці, що лютує на мене за те, що я забороняю нищити дичину. Одного негідника, спійманого на місці зі скривавленими руками, я наказав прив'язати до рогів оленя, що за 5 хвилин вийняв з нього душу. За це в мене пущено стільки стріл, скільки в той щит, що був за ціль під час змагання вежбі. Ходи сюди, хлопче, – додав він, звертаючись до одного зі своїх підручних. Чи посилав ти довідатися, якими силами підтримують вони свій жалюгідний виклик? Їх зібралося в лісі щонайменше з 200 людей, – відповів Джура. Ось у чим сила, – сказав Фрон де Беф. Все це наслідки того, що я віддав до ваших послуг свій замок, що ви не спромоглися нишком впоратися зі своїми справами і нагнали на мою шию цей рій ос. Ос, – сказав де Брасі, – скажи краще трутнів без жала, юрбу полохливих мерзотників, що грабують у лісі, винищуючи дичину, замість узятися до чесної праці. Без жала, – відмовив Фрон де Беф. Гострі стріли з ярд завдовжки, що без промаху потрапляють у французьку крону. Це досить гострі жала. Май сором, сере лицарю, – сказав Бріян. Зберемо своїх людей і зробимо вилазку на тих ос. Одного лицаря, та куди там, бо навіть одного вояка досить, щоб протурити світ за очі 20 цих мугирів. Цього ще забагато, – сказав де Брасі. Мені сором було б замахуватися на них списом. Все це правда, – відповів Фрон де Беф, якби це були чорношкірі турки чи маври, сере хрестоносцю, або боягузи, французькі селяни, мій хоробрий де Брасі. Але ж це англійські йомини, що над ними ми можемо мати перевагу лише завдяки своїй зброї та коням. Та все це мало придасться нам, якщо вони сидітимуть у лісових нетрях. Вилазку, кажеш ти. Та нам ледве вистачить людей, щоб захищати замок. Найкращі мої вояки в Йорку. Там такий твій загін, де Брасі. У нас ледве буде 20 людей, не лічачи тих, що обрали участь у невіженій вашій витівці. Та ж не боїся ти, – сказав Буагільбер, – що вони назбирають досить сил, щоб обложити замок. Ні, сере Бріяне, – відповів Фрон де Беф.
Хоч ця вольниця має меткого ватажка, та без машин, без драбин, без облоги та досвідчених керівників вони не зможуть щось пошкодити замкові. «Пошли до сусідів», – сказав хрестоносець. «Хай зберуть вони васалів та поспішають визволити 3 лицарів, що їх обложили блазень і свинопас у баронському замкові Реджинальда Фрон-де-Бефа». «Ви жартуєте, сере лицарів», – відповів барон. «До кого ж мені послати? Мальвуазен тепер у Йорку разом з усіма своїми васалами, так само, як і інші мої спільники. І я був би там таки ж, якби не ці ваші диявольські витівки». «Тоді посилай до Йорку і скликай своїх людей», – відмовив де Брасі. «Якщо ті он за мурами чекатимуть, доки з'явиться мій прапор або прибуде мій вільний загін, я матиму їх за найсміливішу вольницю, що будь-коли гасала по лісах». «А хто виконає це доручення?» – спитав Фрон-де-Беф. «Вони заляжуть на кожній стежці і видеруть у посланця листа за пахви». «Ось що», – додав він, трохи помовчавши. «Ти, сере Бріяне, знаєшся на письмі, а так само і на читанні, і якщо нам лише пощастить розшукати все потрібне, щоб писати, що лишилося від мого небіжчика капеляна». «Я гадаю, дозвольте сказати», – промовив Джура, що чекав на накази свого пана, «стара Урфріда з любові до свого сповідача зберегла дещо. Я чув, вона казала, він був єдиною людиною, що плекала до неї пошану, належну старій, а тим більше дівчині. Отже, розшукай це все, Інгельреде, і тоді, сере Бріяне, ти напишеш відповідь на цей зухвалий виклик». «Я волів би відповісти їм вістрям меча мого, ніж пером», – сказав Буагільбер, «та хай вже на твоє вийде». Він сів і написав, як диктував йому Фрон-де-Беф, такого листа французькою мовою. «Сер Реджинальд Фрон-де-Беф зі своїми вельможними лицарями-спільниками не приймає закликів з рук рабів, кріпаків та втікачів. Якщо особа, що зве себе Чорним Ледарем, дійсно заслуговує на лицарське ім'я, то вона повинна знати, що товаришування з такими людьми, як ці, затаврувало її безчестям, і тому вона не має права вимагати задоволення від добрих людей шляхетної крові. Що ж до наших полонених, ми, через християнське милосердя, просимо надіслати священника, щоб сповідати та примирити з Богом, бо ми конче вирішили скарати їх на голову сьогодні, раніше від півдня, щоб виставити голови їхні в стрільницях і тим довести всім, як мало ми шануємо тих, хто вимагає звільнити їх. Тому повторюємо вимогу прислати священника, щоб примирити наших полонених з Богом, чим ви лише й маєте змогу востаннє бути їм в пригоді на землі». Листа цього згорнули і віддали Джурі, а той передав його посланцеві, що чекав коло брами, як відповідь на листа, що його приніс. Селянин, виконавши доручення, повернувся до штабу союзників, розташованого на той час під старим дубом на відстані 3 пострілів від замку. Тут нетерпляче чекали на ворожу відповідь Вамба і Гурд зі своїми спільниками – Чорним лицарем, Локслеєм та веселим пустельником. Трохи далі від них довкола сиділи селяни, що з їхнього лісового вбрання та засмалених облич можна було зрозуміти, хто вони такі. Їх зібралося близько 200, і щоразу надходили ще. Ті,
кого вони слухалися, як начальників, відрізнялися лише пером на капелюсі, а одяг їхній, зброя і взагалі вся подоба була точнісінько така сама, як і в решти. Крім цих загонів, зібралась інша юрба, що складалась з саксонських мешканців сусідньої округи та із седрікових кріпаків і рабів, що зійшлися звільнити свого пана. Тільки небагато з них мали справжню зброю. Більшість була озброєна сільським знаряддям, яке лише за браком чогось кращого використовували на війні. Вила, ціпи, коси тощо правили їм за зброю, бо нормани з політичних міркувань, як завойовники, не дозволяли переможеним саксам мати мечів та списів. Тому обложені певною мірою зневажливо ставилися до своїх ворогів саксів, тоді як за інших обставин кількість цих людей та певність їхня щодо справедливості того, за що вони ладні були битися, могла б допомогти їм дуже виграти в думці їхніх супротивників. Ватажкам цієї різнобарвної юрби був даний хрестоносців лист. Насамперед дали його пустельникові, щоб він, прочитавши, переказав усім іншим його зміст. «Присягаюся палицею святого Денстона», – гукнув шановний клірик, – «я нічого не второпаю в цій мові. Чи французька це, чи арабська. Це надсилу моєму розумові». Він віддав листа Гурдові. Той похмуро хитнув головою і передав його Вамбі. Блазень оглянув папірця з усіх 4 країв, хитрувато перекрививши обличчя, чисто, мов та мавпа, що переймає все людське. Потім перевернув його і віддав Локслеєві. Якби великі літери та були самостріли, а маленькі стріли, я зміг би тут щось утямити, сказав він, але, на жаль, мені так само важко второпати, що воно таке, як підстрелити оленя за 12 миль. Ну, так буду зачиття я, сказав чорний лицар і, взявши листа Локслеєві з рук, спочатку прочитав його сам, а потім пояснив саксонською мовою його зміст своїм товаришам. «Скарати вельможного Седріка!» – гукнув Вамба. «Та Христом присягаюся, сере лицарю, ти, певне, помилився». «Ні, мій любий друже», – відповів лицар. «Я переказав вам лише те, що тут написано». «Ну!» – скрикнув Гурт. «Так ми мусимо захопити замок, навіть якби довелося своїми руками віддирати кожний камінь». «Іншої зброї ми й не маємо», – зауважив Вамба. «Але ж своїми руками навряд чи зможу я віддирати каміння з муру». «Це лише хитрощі, щоб виграти час», – сказав Локслей. «Вони не наважаться виконати свою погрозу. Я страшно помстився б їм за це». «Я хотів би, – сказав чорний лицар, – щоб хтось з нас продерся до замку і довідався, як стоять справи в обложених. А оскільки вони вимагають сповідача, то, на мою думку, святий наш пустельник міг би заразом виконати свій благочестивий обов'язок і добути нам усі потрібні відомості». «Під 3 чорти й тебе й твою пораду!» – гукнув пустельник. «Я казав тобі, сере ледачий лицарю, що я коли скидаю свого каптура, то моє священство, моя святість, навіть моя латина скидаються вкупі з ним. А коли я в зеленому каптані, то ладний мерщій забити 20 ланей, як сповідати одного християнина». «Боюся, – сказав чорний лицар,
Дуже боюся, що не знайдеться тут нікого, хто був би готовий взяти на себе роль панотця-сповідача. Всі переглянулися один з одним, і ніхто не промовив ані слова. Бачу, трохи помовчавши, сказав Вамба, бачу, що дурень має завжди залишатися дурнем і підставляти свою шию там, де розумним страшно. Ну так знайте, родичі мої і земляки, що перше, як носити строкате блазневе вбрання, я носив волосяницю і готувався піти в ченці, аж доки спало мені на думку, що я досить розумний, щоб піти в дурні. Сподіваюся, що за допомогою балахона доброго пустельника, а також його священства, святості та вченості, що перебувають у його каптурі, я зможу дати ради як щодо справ земних, так і небесних. Шановному панові нашому Седрікові вкупі з товаришами його за скрутної години. — Ну так одягай же балахона, хлопче, — гукнув лицар, — і попрохай свого пана повідомити нас про все, що чути в замку. Їх там, мабуть, дуже мало. 5 супротив 1. Отже, нам пощастить легко здолати їх, несподівано та сміливо напавши на них. Але час не змигнеться, іди мерщій. А ми тим часом, сказав Локслей, так щільно оточимо замок, що жодна муха не пронесе відтіля відомостей. Отже, любий друже, сказав він далі, звертаючись до Вамби, ти можеш запевнити цих тиранів, що їм доведеться дорогою ціною заплатити за найменше насильство, яке вони вжили б щодо своїх полонених. Мир з вами, вимовив Вамба, вже переодягнений у ченця. Кажучи це, він повільною, урочистою, чернечою ходою пішов виконувати покладене на нього доручення. Глава 26. Коли блазень у пустельниковому каптурі та балахоні, підперезаний вузлуватим мотузком, підійшов до брами Фрон-де-Бефового замку, стійковий спитав його, хто він та що йому треба. «Мир з вами», – відповів блазень. «Я убогий брат ордену святого Франциска і прийшов сюди напутити сердешних полонених, нині ув'язнених у замку». «Ти сміливий, ченче», – сказав стійковий, «якщо приходиш сюди, де крім нашого п'янички-сповідувача, жодний півень твоєї породи не співав ось уже 20 років. Хай так, все ж прошу тебе, перекажи про мене та моє доручення господареві замку», – відповів гаданий чернець. «Повір мені, він прийме мене гарно, і півень заспіває на цілий замок». «Гаразд», – промовив стійковий, «та коли дістану я пам'яткового через те, що, виконуючи твоє доручення, пішов зі свого місця, подивимось, чи встоїть твій балахон проти доброї стріли». Промовивши цю загрозу, він залишив вежу і переказав у замковій залі незвичайну новину, що, мовляв, якийсь чернець стоїть коло брами та прохає пустити його. Він був дуже здивований, почувши від свого пана наказ негайно допустити святу людину. Покликавши з собою кілька людей, бо він побоювався, чи нема часом якоїсь засідки, стійковий поспішив виконати наказ, що його дістав. Побачивши грізного Фрон-де-Бефа, гаданий чернець затремтів, і йому ледве вистачило духу промовити своє «мир з вами».
Але фрон де Беф, що звик до того, як тремтіли перед ним люди будь-якого звання, не звернув жодної уваги на те, як отетерів перед ним чернець. «Хто ти? Та відкіля йдеш?» – спитав він. «Мир з вами», – повторив блазень. «Я бідний служник святого Франциска, мандруючи цим лісом, потрапив до рук розбійників. І ці самі розбійники послали мене до замку, щоб напутити 2 осіб, засуджених вашим вельмишановним правосуддям». «Гаразд», – відповів фрон де Беф. «А чи можеш ти сказати мені, святий пан отець, скільки там їх є, цих бандитів?» «Милостивий пане», – відповів блазень, – «ім'я їм Легіон». «Скажи мені точно, скільки їх, інакше, ченче, твоя ряса та мотузок не захищать тебе». «Гай-гай», – відповів гадений чернець, – «я мало не луснув зі страху, та гадаю, що всіх їх, як йоменів, так і інших, буде принаймні щось із 500. «Як?» – гукнув хрестоносець, що увійшов при цих словах до зали. «Невже зібралося сюди стільки ос? Час розігнати цей лихий рій». «Чи знаєш ти цього ченця?» – додав він, відводячи фрон де Бефа убік. «Він з далекого монастиря», – відповів фрон де Беф. «Я зовсім не знаю його». «Тоді не довіряй йому твого доручення на словах», – відповів хрестоносець. «Тобі треба примусити його віднести писаний наказ вільному загонові Дебрасі, щоб хлопці негайно поспішали на допомогу своєму ватажкові. А поки, щоб цьому голеному не запала до голови якась підозра, дозволь йому підготувати тихонсаксонських баранів до убою». «Так тому й бути», – сказав фрон де Беф, і зараз же наказав одному челядникові провести вамбу до кімнати, де були ув'язнені Седрік та Адельстан. Ув'язнення не вгамувало, скоріш роздратувало Седріка. Він ходив по кімнаті з одного кутка до другого, з виглядом людини, готової кинутися на ворога чи пробити вилом в обложеній фортеці. Він то жестикулював, то звертався у роздратуванні до Адельстана, що спокійнісінько чекав на те, як закінчиться вся ця пригода. «Мир з вами», – промовив блазень, увіходячи до кімнати. «Най буде над вами благословення святого Денстона, святого Денісія і всіх інших святих». «Заходь, милости просимо», – відповів Седрік гаданому ченцеві. «Що привело тебе до нас?» «Бажання підготувати вас до смерті», – відповів блазень. «Не може бути!» – скрикнув здивований Седрік. «Які вони безстрашні, хоч які зухвалі! Вони не наважаться на таку наявно нікчемну жорстокість». «Гай-гай», – сказав блазень, – «сподіватися на їхню людяність – це все одно, що стримувати скаженого коня одною шовковинкою. Отже, вельможний Седріку, а також і ти, хоробрий Адельстане, подумайте про гріхи свої. Сьогодні ж бо доведеться вам відповісти за них перед найвищим судилищем». «Чуєш, Адельстане?» – сказав Седрік своєму товаришеві. «Приготуємо серця наші до цього останнього, що залишилось нам на землі. Краще померти, як мужі, аніж жити життям рабів». «Я готовий», – відповів Адельстан, – «готовий до найгіршого, що лише може вигадати їхня лютість, і піду на смерть також спокійно,
як я ходив обідати. Тож берися до свого обов'язку, панотче, сказав Седрік ченцеві. Зачекай на хвилинку, дядьку, промовив блазень своїм звичайним голосом. Чи не краще спочатку обдивитися, перше ніж стрибнути до могили? Присягаюся честю, мені знайомий цей голос, скрикнув Седрік. Це голос вірного твого раба та блазня, відповів Вамба, відкидаючи свого каптура. Якби послухався ти своєчасно дурневої поради, не опинився б тепер тут. Послухайся її зараз, і ти знову будеш на волі. — Що хочеш ти сказати, хлопче? — спитав Сакс. — А те, щоб зодягнув ти на себе цього балахона та мотузка. Все, що лише є на мені чернечого, і спокійно вийшов би з замку, а я зодягну твою карею й пояс і стрибну замість тебе до могили. — Залишити тебе замість себе? — гукнув здивований Вамбовою пропозицією Сакс. — Та ж вони повісять тебе, бідолаху. — Хай роблять, що хочуть. Сподіваюся, Вітлисів син, ані крихти, не ганьблячи вашого роду, також гідно повисне на ланцюгові, як висів ланцюг на предкові його, старшині. — Гаразд, Вамбо, я ладний погодитися на твою пропозицію, та лише за однією умовою. Обміняйся вбранням не зі мною, а з лордом Адельстаном. — Ні, присягаюся святим Денстаном, тут не було б жодної рації. Є добрий закон, що за ним Вітлисів син зобов'язаний жертвувати життям за Гервардового сина. Та було б справжнісіньке безглуздя помирати за людину, чиї предки чужі моїм. Негіднику, Альдестанові предки були англійські королі. Вони могли бути чим їм завгодно, відповів Вамба. Але моя шия надто міцно сидить на моїх плечах, щоб мені зламати її заради їх. Отож, добрий пане мій, погодьтеся на мою пропозицію, або ж дозвольте мені вийти з замку так само вільно, як я зайшов сюди. — Хай гине старе дерево, — сказав далі Седрік, — аби ж було врятовано надію цілого лісу. Врятуй вельможного Адельстана, мій вірний Вамбо. Це обов'язок кожного, у чиїх жилах тече саксонська кров. — Ні, батьку Седріку, — сказав Адельстан, хапаючи його за руку. Важко було розворушити Адельстана, та якщо він залишав свою байдужість, то діла його і почуття не були негідні його імені. Ні. Мерщій готовий я просидіти ув'язнений у цій залі на хлібі й воді, як урятувати своє життя, скориставшись із простодушної відданості раба своєму панові. — Вас мають за розумних людей, панове, — сказав блазень, — а мене за всім відомого дурня. Проте, дядьку Седріку і брате Адельстане, дурень розв'яже суперечку поміж вами і звільнить вас надалі від церемонії. Я прийшов урятувати свого пана. Якщо ж він цього не хоче, годі, я повернуся додому. Послугу не можна перекидати з рук до рук, мов м'ячика. Я хочу бути повішений лише за свого власного природженого пана. — Ідіть же, вельможний Седріку, — сказав Адельстан, — не відкидайте цієї нагоди. Ваша присутність там надасть мужності нашим друзям, і вони поспішать звільнити нас. Якщо ж ви залишитесь тут, то загубите нас усіх. — А чи є надія
на порятунок за замковими мурами? Спитав Седрік, звертаючись до блазня. Надія, безперечно, гукнув Вамба. Отож знайте, що, передаючи вам свого балахона, я одягаю вас у полководцеве вбрання. 500 людей стоять коло замкових мурів, і сьогодні ранком я був один з їхніх головних ватажків. Отже, прощайте, мій добрий пане. Будьте милостиві до Гурда та собаки його Фанкса, і накажіть повісити мого дурневого ковпака у Родервудській залі на спогад того, що я віддав своє життя за пана, як і належало відданому дурневі. Останні слова були вимовлені напівжартівливим, напівсерйозним тоном. Сльози виступили на Седрікових очах. «Пам'ять про тебе збережеться доти, — сказав він, — доки шануватимуться на землі вірність та любов. Але ж я сподіваюся знайти спосіб урятувати Ровену й тебе, Адельстане, і тебе також, сердешний мій Вамбо. Я відплачу тобі свій борг». Перевдягання було вже скінчене, коли раптом Седрік почав вагатися. «Я не знаю іншої мови, — сказав він, — крім своєї власної та кількох слів з їхнього нормандського базікання. Як же зможу я вдати себе преподобного брата?» «Вся штука полягає у 2 словах, — відповів Вамба. — Мир з вами. Це відповідь на всі запитання. Приходите ви чи входите, їсте чи п'єте, благословляєте чи проклинаєте, мир з вами допоможе вам в усім. Ченцеві воно все одно, що помило відьмі, що чарівна паличка ворожбитові. Вимовляйте лише його врочистіше, і воно набуде незвичайної сили. На стійкового, на лицаря та джуру, на пішого чи кінного, на всіх воно має чарівний вплив. Я гадаю, навіть якщо вони вирішать мене завтра повісити, спробувати міць цього слова над самим катом». «Якщо так, — сказав Седрік, — то мені легко засвоїти чернечий статут. Мир з вами, здається, я не забуду цього слова. Прощай, вельможний Адельстане, прощай і ти, бідний мій хлопче. Твоє серце цілком компенсує слабість твоєї голови. Я врятую вас, чи повернуся та помру разом з вами. Прощайте». «Прощай, вельможний Седріку, — сказав Адельстан, — і не забудь, що певна чернеча прикмета — ніколи не відмовлятися від трактування». «Прощай, дядьку, — додав Вамба, — і пам'ятай, мир з вами». Виряджений з такими порадами, Седрік рушив у небезпечну свою дорогу. Незабаром трапилась йому нагода випробувати міць талісману, що його блазень рекомендував йому як всемогутній. Під склепінням низького темного коридору, що ним він думав дістатися до головної зали, його спинила жіноча постать. «Мир з вами, — промовив гаданий чернець і зробив спробу пройти, але ж йому відповів латинською мовою ніжний голос: «Мир із вами. Прошу вас, преподобний панотче, підіть зі мною до пораненого юнака». «Я трохи не дочуваю, — промовив Седрік щирою саксонською мовою і водночас пробубонів під 3 чорти цього клятого блазня з його «мир з вами». Я з першого ж разу загубив свого дротика». За тих часів священники часто густо не дуже то зналися на латині, і це, видно, добре було відоме тій, що звернулась до Седріка. «Благаю вас усім, що є у вас дорогого,
преподобний панотче, заговорила жінка вже саксонською мовою, вшануйте відвідати і дати духовну раду пораненому полоненому. Згляньтеся з нього, як це наказує вам ваш священний обов'язок. Ніколи жодна благодійна справа не зможе бути така корисна вашому монастиреві. Дочко моя, відповів Седрік, до краю зніяковівши, час не дозволяє мені виконувати у замкові обов'язки мого священого сану. Мені треба йти. Життя та смерть залежать від того, наскільки швидко я піду. Ні, святий панотче, заради обітниці, що її ви дали, все благала жінка. Не залишайте без ради та підтримки того, хто страждає, оточений небезпекою. Але ж у цей час розмову їхню перепинив гострий голос старої Урфріди. «Ось як, моя мила!» – сказала вона жіночій постаті. «Так от як ти віддячуєш за те, що я була така добра, дозволивши тобі вийти з твоєї в'язниці». Потім вона звернулась до Седріка. «Ходи-но сюди, святий панотче. Ти ж не знайомий з цим замком, і тобі не вийти звідсіля без провідника. Іди сюди. Мені треба поговорити з тобою. А ти, дівчино, іди до кімнати хворого і доглядай його, доки я прийду. Лихо тобі, якщо ти знов підеш од нього без мого дозволу». Ребекка пішла. Її благання зворушили Урфріду, і вона дозволила Ребеці залишити вежу і доручила їй обов'язок, що за нього дівчина сама була б рада заплатити – доглядати пораненого Айвенго. Добре розуміючи, який небезпечний їхній стан, і поспішаючи скористатися з усіх способів до порятунку, Ребека трохи кохалась в надії на присутність священника, що, як вона довідалась від Урфріди, прийшов до замку. Вона вичекала на вороття гаданого ченця, сподіваючись звернутися до нього та зацікавити його долею ув'язненого. Але ж намір її цілком схибив. Глава 27. Урфріда силоміць повела Седріка до невеликої кімнати і старанно замкнула за собою двері. Потім вийняла з шафи кварту з вином та 2 склянки, поставила їх на стіл і, більше стверджуючи, аніж питаючи, сказала: «Ти сакс, отець?» «Не заперечуй це», – казала вона далі, бачивши, що Седрік не поспішає відповідати. «Звуки рідної мови, солодкі моєму вухові, хоч лише зрідка доводиться чути їх тут, хіба що з вуст рабів, що їм чванливі нормани доручають найнижчу роботу в цім замку. Ти сакс, отець мій, сакс, і хоч і божий служник, але людина вільна. Звуки твого голосу приємні мені». «Хіба саксонські священники ніколи не відвідують цього замку?» – спитав Седрік. «Чий же, на мою думку, як не їхній обов'язок утішати зацураних та пригноблених синів цієї країни? Вони не приходять сюди, а якщо й приходять, воліють розкошувати за столом своїх переможців, аніж прислухатися до стогону своїх земляків», – відповіла Урфріда. «Ти сакс і священник, і я хочу запитати тебе про дещо». «Я сакс, це правда, але ж я негідний священницького імені. Дозволь мені йти моєю дорогою. Присягаюся тобі, я повернуся або пришлю когось з наших панотців, гідніших того, щоб вислухати твою сповідь». «Зачекай хоч трохи. Звуки голосу, що його ти зараз чуєш,
незабаром стихнуть у сирій землі, а я не хочу зійти в неї, не сповідавшись. Та вино надасть мені сили розповісти тобі все жахливе, чого зазнала я за своє життя. Вона взяла чару і жадібно випила все аж до останньої краплини. «Цей напій», – сказала вона, вихиливши чару і оглядаючись навколо, – приголомшує, але він не може збадьорити. Випий, якщо не хочеш упасти додолу з жаху, коли вислухаєш моє оповідання. Седрік був би дуже радий відмовитися від такого лиховісного частування, та в поглядах старої він читав нетерплячку й розпуку. Тому він виконав її прохання і вихилив велику чару. Вона, немов заспокоєна його ласкавою згодою, розпочала свою історію. «Я не народилася, отець, така жалюгідна і нікчемна, якою ти зараз мене бачиш. Я була вільна, була щаслива. Мене поважали і кохали. Кохала і я. Знай, недолужна, поганюча відьма, що стоїть отут перед тобою, була дочка вельможного пана Торкпільстона, що його гнів примушував тремтіти тисячі васалів. Так, я Ульріка, Торквілева дочка». «Ти, дочка Торквіля Вольфгангера?» – гукнув здивований Седрік. Ти Ульріка, дочка цього шляхетного Сакса, друга й бойового товариша мого батька?» «Друга твого батька!» – скрикнула Ульріка. «Отже, передо мною стоїть Седрік на прізвисько Сакс. Шляхетний Гервард Родервурдський мав лише одного сина, і ім'я цього сина добре відоме всім його землякам. Але якщо ти, Седрік Сакс, то чого ж це чернече вбрання? Невже ти зневірився, що ще можна врятувати батьківщину і, тікаючи від переслідувань, удався до монастиря?» «Що тобі до того, хто я?» – сказав Седрік. «Кажи далі, безталанна жінко. Це жахливе і злочинне оповідання. Так злочинне, бо жити, щоб розповідати оце, є вже злочин». «Ти помиляєшся. Я в своїй ганьбі невинна. Зненависть до Фрон-де-Бефа та цілого його роду жила в душі моїй протягом усіх довгих років, що їх я пережила тут». «Ти ненавиділа його і жила з ним?» – гукнув Седрік. «Отже, ти не мала ані кинжала, ані ножа, ба навіть голки? Щаслива ж ти, що відтоді, як почала жити таким ганебним життям, таємниці нормандського замку були подібні до таємниць могили. Коли б мені могло навіть примріятися те, що Торквілева дочка живе у безсоромному зв'язку з убивцею її батька, меч щирого Сакса розшукав би тебе навіть в обіймах твого спокусника». «Так ти дійсно отак помстився б за ту наругу, що її зазнало Торквілеве ім'я?» – спитала Ульріка. «Отже, ти щирий, Сакс, як це про тебе й кажуть. У мене також були години помсти. Я розпалювала сварки поміж наших ворогів і обертала п'яну несамовиту їхню гульбу на смертельний бій. Я бачила, як текла їхня кров. Я чула, як хрипіли вони, вбиваючи один одного. Подивись на мене, Седріку. Невже з цього застарілого бридкого обличчя зникли всі риси роду Торквілей?» «Не питай мене про це, Ульріко», – відповів Седрік з сумом і гіркотою.
Твої риси подібні лише до рис обличчя мерця, що повстав з домовини, після того, як диявол оживив його бездушне тіло. Хай так, гукнула Ульріка. Але ж ці диявольські риси ховалися під маскою доброго духу, коли вміли зробити ворогами старого Фрон-де-Бефа і сина його Реджинальда. Довго жеврів вогонь ненависті поміж тираном-батьком і його диким сином. Довго роздмухувала я тайкома цю противну природі ненависть. Вогонь спалахнув під час сп'яніння, і за власним столом загинув мій тиран од руки свого сина. Ось таємниці, що їх приховує це склепіння. «Заваліться ж на мене, кляті мури!» – продовжувала вона, дивлячись угору, «і поховайте всіх свідків огидливої таємниці». «Не відвертайся від мене», – промовила вона, знову звертаючись до Седріка. «Але поясни мені, якщо можеш, чим скінчиться це нове страшне страждання, що виникає в моїй самотності? Чому давно минулі події повстають передо мною з якимсь новим невідступним жахом? Яка доля чекає після смерті на ту, що засуджена жити тут на землі, знехтована від усіх?» «Я не священник», – сказав Седрік. «Я не священник, хоч і ношу його вбрання. Я поспішаю, пусти мене», – додав він наостанку. «Ти не хочеш?» «Ну що ж, хай так», – сказала Ульріка. «Хай так. Іди своєю дорогою. Як мене через моє страждання покинув людський рід, покинули ті, хто повинен був би допомогти мені, тоді я сама закінчу справу моєї помсти. Ніхто не допоможе мені в цьому, але ж знай, загуде кожному у вухах, коли пролунає чутка про справу, що її я наважуся вчинити. Прощавай. Твоя зневага розвіяла, розірвала останню нитку, що, здавалося, споріднювала мене з моїми земляками. Думку, що моя туга заслужить на співчуття мого народу. Почуття помсти тепер цілком опанувало мене. І хоч яке було Ульрічине життя, смерть її буде гідна дочки шляхетного Торквіля. Мерщій веди своїх друзів на приступ, і скоро побачиш червоного прапора на східній вежі. Відважно тисни норманів. Їм вистачить роботи і всередині замку, і вам легко буде захопити вали, незважаючи на їхні самостріли. Іди, благаю тебе, іди за своєю долею, а мене лише йти за моєю. Седрік хотів було розпитати її докладніше про її план, що про нього вона так незрозуміло натякнула, та ж раптом пролунав суворий Фрон-де-Бефів голос. «Куди подівся той ледачий чернець? Присягаюся, я зроблю з нього мученика, якщо він удерся сюди, щоб баламутити моїх челядників». «Нечисте сумління, щирий пророк», – прошепотіла Ульріка. «Та не бійся його. Поспішай звідси до своїх. Хай пролунає в їхніх лавах твій саксонський крик. Я ж лишуся тут, і помста моя, мов грім, упаде на ворогів». Сказавши це, вона зникла у прихованих дверях, а Реджинальд Фрон-де-Беф увійшов до кімнати. Седрік ледве примусив себе вклонитися гордовитому баронові, що відповів на його привітання, трохи нахиливши голову. «Твої духовні діти, отче, довго спокутувалися. Тим краще їм. Це остання їхня сповідь. Що ж, чи приготував ти їх до смерті?» «Я знайшов їх», – відповів Седрік.
ледве спромагаючись говорити французькою мовою. Я знайшов їх готових до найгіршого відтоді, коли вони довідалися, в чиїй вони владі. — Що це, сере Ченче? — спитав Фрон-де-Беф. — Мені вважається, що вимова твоя відгонить саксонською мовою. — Я був вихований у монастирі святого Вітольда в Бертоні, — відповів Седрік. — Ех, краще було б тобі народитися норманом, — сказав барон. — Це й мені було б зручніше. Та що вдієш? Коли треба, кожний посланець у пригоді. Цей монастир святого Вітольда Бертонського – справжнє сов'яче кубло, що його вже давно час знищити. Незабаром надійдуть часи, коли балахон так само погано захищатиме Сакса, як і панцир. — На те Божа воля, — промовив Седрік голосом, що тремтів з гніву. Фрон-де-Бефові ж здалося з переляку. — Бачу, — сказав він, — тобі вже ввижаються наші вояки в твоїй трапезній та в твоїх винних льохах. Але прислужитися мені в одній справі, тобі в твоєму священному званні це буде неважко. І щоб не скоїлося з іншими, ти матимеш змогу спати в своїй келії так само спокійно, як слимак у своїй черепасці. — Наказуй, — сказав Седрік, силкуючися перемогти своє хвилювання. — Іди услід мені цим коридором, і я випущу тебе прихованими дверима. Він пішов попереду гаданого ченця і дорогою пояснив йому, що мав Седрік зробити. — Бачиш, ченче, он ту отару саксонських свиней, що наважилися обложити замок Торквільстон? Ти розповіси їм усе, що спаде тобі на думку про недолужність цієї фортеці, або що тобі забагнеться, аби тільки стримати їх під мурами протягом 24 годин. А сам тим часом однеси цього папірця цілого, але скажи, чи знаєшся ти на читанні, сере священнику? — Ані трішечки, — відповів Седрік. — Крім свого требника, а в ньому я розбираю літери тому тільки, що з голови знаю всю службу Богородиці та святому Вітольдові. Найзручніший мені посланець. Віднеси цього листа до замку Філіпа де Мальвуазена. Перекажи йому, що лист од мене, а писав його, мовляв, хрестоносець Бріян де Буа-Гільбер, і що я прошу його надіслати листа до Йорку якнайшвидше. Кажу тобі, ченче, вживи всіх можливих хитрощів, щоб утримати негідників там, де вони тепер, поки наші друзі поспішають нам на допомогу. Помста моя не спить. Присягаюся моїм святим покровителем, — сказав Седрік, запальніше, ніж це пасувало б його ролі, і кожним святим, що будь-коли жив та помер в Англії, ваше доручення буде виконане. Жодний сакс не рушить до цих мурів, якщо лише вистачить мені спритності та впливу, щоб утримати їх. — Ага, — сказав Фрон-де-Беф, — ти змінив тон, сере Ченче. Ти говориш зрозуміло і сміливо, немов бажаючи загибелі саксонській отарі, а тим часом ти ж і сам з породи тих самих свиней. — Вони сплюндрували мій монастир, — пробурмотів Седрік, — і я присягнувся помститися. Святий Вітольд тому свідок. Тим часом Фрон-де-Беф дійшов до хвіртки, що з неї, перейшовши дошкою рів, вони дісталися до зовнішнього зміцненого муру. Він сполучався добре захищеним підземним проходом з чистим полем. — Ну, йди. І якщо ти приставиш мого листа і повернешся сюди,
То саксонське м'ясо буде тут таке дешеве, як навряд чи бувало свиняче у м'ясних крамницях. Та ось ще що. Здається, ти веселий сповідач. Отож заходь сюди після вилазки, дістанеш стільки мальвазії, що вистачить на цілий монастир. Звичайна річ, ми зустрінемося, відповів Седрік. Поки ж візьми це, казав далі Норман, і силоміць, упхнувши Седрікові в руки золоту монету, додав наостанку: не забудь, що я здеру з тебе твій балахон разом із шкірою, якщо ти не виконаєш мого доручення. Даю тобі дозвіл на те й на те, відповів Седрік, виходячи з хвіртки, і з радісним почуттям ідучи чистим полем. Якщо під час нашої зустрічі, другої, я не заслугую від тебе ані на що краще. І, обернувшись обличчям до замку, він кинув золоту монету й гукнув: зрадливий Нормане, хай загинуть твої гроші, так само, як і ти сам. Фрон-де-Беф не дочув точно, що саме крикнув чернець, але Седріків рух викликав у нього підозріння. «Стрільці!» – гукнув він до сторожі, що стояла на зовнішніх валах. «Простреліть-но балахона цьому ченцеві!» «Ні, стривайте!» – додав він, коли ті натягли свої самостріли. «Це ні до чого. Ми мусимо вірити йому, доки не маємо кращого способу досягти своєї мети. Я гадаю, що він не наважиться обдурити мене. На найгірший випадок я вдамся до переговорів із саксонськими псами, що я їх замкнув. Гей, Джилю в'язничнику, привезти сюди Седріка Родервудського і другого молодця, його товариша, Адельстана Конінсбурзького, чи як там його звуть. Навіть імена їх важко промовити нормандському лицареві, і від них у роті залишається смак сала. Дати сюди чару вина, я зап'ю цей огидливий смак, як каже веселий принц Джон. Віднеси чару до моєї збройниці і приведи туди полонених. Наказ його був виконаний, і, зайшовши до збройниці, він знайшов там вино на столі та 2 саксонських полонених під доглядом 4 челядників. Фрон-де-Беф, вихиливши чимало вина, звернувся до своїх полонених. Спритність, що з нею Вамба затуляв собі обличчя, зміна вбрання, присмерк, що сповнював залу, і цілком невідомі баронові риси Седрікового обличчя, що уникав бачитися зі своїми сусідами-норманами і лише зрідка залишав межі свого маєтку, перешкодили йому викрити втечу найголовнішого з його полонених. «Лицарі Англії», – промовив Фрон-де-Беф, – «чи до вподоби вам перебувати тут, у Торквільстоні? Чи збагнули ви врешті, на що заслуговує зухвала та високодумна поведінка ваша за присутності принца? Чи забули ви, як віддячили ви гостинність короля, що на неї не заслуговували? Знайте ж, тепер я повішу вас за ноги до залізних перекладин цих вікон, якщо ви не заплатите мені викупу. І ви висітимете там, доки шуліки та ворони не зроблять з вас кістяки. Кажіть же, саксонські пси, що даєте ви за своє жалюгідне життя? Що скажеш на це ти, Родервудський Тане? Жодного шага, відповів сердешний Вамба. Що ж до того, що ви замірюєтеся повісити мене за ноги, я зовсім не від того. Всі кажуть, що мені і так мізок у голові догори ногами став. Отже, виконавши ваш намір, ви доведете його до ладу. Свята Женев'єво! – скрикнув Фрон-де-Беф. Кого ж це ми захопили? Він скинув рукою
Седрікового капелюха з блазневої голови і, оголивши йому шию, помітив фатальну прикмету рабства – срібного нашийника. «Джиле! Клементе! Раби! Пси!» – скрикнув розлютований Норман. «Кого ви привели сюди?» «Я, здається, можу вам допомогти», – сказав де Брасі, виходячи до кімнати. «Це Седріків блазень. Я замирю цю суперечку поміж них», – відмовив Фрон-де-Беф, «а саме повішу їх на одній і тій самій шибениці, якщо пан його і цей конінсбурзький кнур не заплатять коштовного викупу за своє життя. Багатство – це найменше, що можуть вони нам дати. Хай відведуть вони із собою юрбу, що оточує замок, підпишуть умову, що відмовляються від усіх своїх привілеїв, що житимуть поміж нас, як наші піддані та васали. Ще щастя їхнє, якщо за нових умов життя ми дозволимо їм вільно дихати. «Іди», – сказав він двом із своїх челядників, – «приведи мені справжнього Седріка, і я буду готовий пробачити вам цього разу вашу необачність, тим охоче, що ви лише те й зробили, що мали дурня за саксонського Френклейна». «Так», – сказав Вамба, – «та тільки твоя лицарська ясновельможність знайде серед нас більше дурнів, як Френклейнів». «Що каже цей негідник?» – сказав Фрон-де-Беф, дивлячись на своїх челядників. Ті, зніяковівши та налякавшись, сказали, якщо, мовляв, це не Седрік, то вони не знають, що сталося з Седріком. «Святі небесні!» – скрикнув де Брасі. «Він, напевне, втік, переодягнувшись ченцем». «Дияволи пекла!» – обізвався Фрон-де-Беф. «Отже, це був Родервурзький кнур, кого я вивів з воріт і відчинив йому їх сам своїми власними руками. А ти, – сказав він, звертаючись до Вамби, – ти, що дурістю своєю обдурив мудрість ідіотів, ще дурніших от тебе. Я навчу тебе бути ченцем. Поголю тобі маківку. Гей, здеріть йому шкіру з голови та скиньте його головою додолу з мурів. Тобі личить жартувати скрізь і завжди. Отже, жартуй і зараз». «Ви робите зі мною краще, як обіцяли, вельможний лицарю», – відмовив сердешний Вамба, що навіть дивлячися просто в обличчя смерті, все ж не міг покинути свої витівки. «Даючи мені червоного капелюха, що про нього ви зараз казали, ви зі звичайного ченця робите мене кардиналом». «Він молодець», – сказав де Брасі, – «хоче й померти, як личить його званню. Фрон-де-Бефе, не вбивай його. Віддай його мені на розвагу моєму вільному загонові». «Що ти скажеш на це, шахраю? Чи хочеш ти дістати пробачення та йти за мною на війну?» «Так, якщо дозволить мені хазяїн», – сказав Вамба. «Як бачите, я не можу зняти цей нашийник». Тут він доторкнувся рукою до того, про що казав, не маючи на це його дозволу. «О, нормандська пила швидко розпилить саксонський нашийник», – сказав де Брасі. «Так, вельможний лицарю, зовсім як у прислів'ї». «Невже ти не маєш нічого кращого, де Брасі, як слухати, що верзе тобі дурень, тоді як загибель щохвилини загрожує нам?» – сказав Фрон-де-Беф. «Ти бачиш, нас обдурили, і лист до наших друзів не досягне своєї мети через того строкатого молодця, що так причарував тебе. На що лишилося нам чекати, як не на те, що нас негайно штурмуватимуть?» «Так ходімо на мури», – гукнув де Брасі. «Чи бачив ти колись, щоб я журився, гадаючи про битву?
Поклич сюди хрестоносця. Скажи йому, щоб він хоч наполовину так відважно бився за своє життя, як був бився він за честь свого ордену. З'явися сам, такий височенний, як ти є, на мурах. А мені дозволь діяти, скільки я маю сили. І я ручуся тобі, що саксонській вольниці легше буде дістатися до хмар, як до замку Торквільстону. Або ж якщо ти хочеш провадити переговори з бандитами, так чому б не скористатися з посередницьких послуг цього шановного пана, що так пильно і зосереджено дивиться на кварту з вином? «Ей, Саксе!» – сказав він далі, звертаючись до Адельстана і протягуючи йому чару. «Промочи горлянку цим шляхетним питвом і, набравшися духу, скажи нам, що ти хочеш зробити, щоб звільнитися?» «Те, на що є сила людська», – відповів Адельстан, – «і що не ганебно людині. Звільніть мене та моїх товаришів, і я заплачу вам викуп на 1000 марок. А чи поручишся ти, що ці покидьки роду людського, що ними всупереч законам Божим та людським обложений замок, запевно відступлять?» – спитав фрон де Беф. «Поскільки це залежатиме від мене, – сказав Адельстан, – я посилкуюся переконати їх і сподіваюся досягти цього, аби лише допоміг мені дядько Седрік». «Ну, так тому й бути», – сказав фрон де Беф. «Тебе й твоїх товаришів звільнять, і хай запанує поміж нас згода. Після того, звичайно, як буде заплачено 1000 марок. Це дрібниці, не викуп, Саксе. І ти завдячуєш нам за те, що ми так мало беремо за ваші особи. Але ж май на увазі, це не поширюється на єврея Ісаака». «Ані на дочку єврея Ісаака», – додав хрестоносець, що цієї хвилини увіходив до кімнати. «Вони й не належать ані до саксів, ані до цього саксонського почту», – пояснив фрон де Беф. «Я був би негідний імені християнина», – відповів Адельстан, – «якщо б взявся клопотатися про них. Роби з ними, що хочеш». «Викуп цей не поширюється також і на леді Ровену», – додав де Брасі. «Ніхто не наважиться сказати, що я повернув таку знамениту здобич, не піднісши навіть меча за неї». «І, безперечно, – сказав фрон де Беф, – умова наша не стосується також цього мерзенного блазня. Я затримаю його для прикладу всім негідникам, що плутають серйозні справи з жартами». «Леді Ровена, – твердо відповів Адельстан, – заручена моя наречена. І мерщій роздеруть мене на шматки дикі коні, як я погоджуся залишити її. Так само і щодо раба Вамби. Він урятував сьогодні життя батькові Седрікові. І я мерщій загину, як дозволю хоч би одній волосині впасти з голови його». «Заручена, наречена? Леді Ровена? Заручена, наречена такого от васала, як ти?» – скрикнув де Брасі. «Саксе, тобі, здається, ввижається, що повернулися часи 7 королівств. Запевняю тебе, володарі з Анжуйського дому не віддають своїх вихованок заміж за людей твого походження». «Походження моє, зарозумілий нормане, – відмовив Сакс, – має за початок джерело чистіше й старовинніше, як походження жебрака француза, який живе лише з того, що торгує кров'ю розбійників, зібраних ним під свій безчесний прапор. Предки мої були королі, міцні у боях і мудрі в раді. Вони щодня контентували за своїм столом більше сотень гостей, ніж ти маєш прибічників. Прах їхній захований під звуки святих молитов, і над домовинами їхніми підносяться величні собори». «Видно, де Брасі, – сказав фрон де Беф,
задоволений з того, що його товаришеві збито пиху. Сакс таки добру молитву тобі прочитав. Що ж, відповів Дебрасі, вдаючи, що йому це байдуже. Полоненому зі зв'язаними руками тільки те й лишається, що язиком плескати. Але ж хоч який би ти був меткий на язик, додав він, звертаючись до Адельстана, це не поверне волі леді Ровені. На це Адельстан нічого не відповів. Він і так уже сказав надто довгу промову, а таке з ним лише дуже зрідка траплялося. Розмову перепинив челядник. Він з'явився, щоб доповісти, що прийшов чернець і прохає дозволу зайти до замку. — Маєш тобі. — Знову. — гукнув фрон де Беф. — Та чи справжній це чернець, чи знову дурий світ? Обтрусіть його, раби, і якщо ви приведете другого шахрая, я видеру вам очі і натомість вставлю розпечене вугілля, щоб вам краще бачити. — Хай гнів ваш упаде на мою голову, мілорде, — відповів Джиль, — якщо це не справжній чернець. Джура ваш Джоселін добре знайомий з ним. Його звуть братом Амбросієм. Він чернець з почту жорвоського пріора. — Хай увійде, — сказав фрон де Беф. Він, мабуть, приніс нам якусь звістку від свого веселого пана. Мабуть, у диявола сьогодні свято, і ченцям нема чого робити, що вони тиняються околицями. Відведіть полонених. А ти, Саксе, добре зміркуй те, про що чув. — Я вимагаю, — сказав Адельстан, — щоб я жив в ув'язненні з належною шаною, щоб добре дбали про мою їжу та ліжко. Опріч того, викликаю найвідважнішого з вас на герць зі мною через те, що мене позбавили волі. Виклик цей я вже надіслав через твого шафаря, ти не відповів на нього, але я вимагаю відповіді. Ось моя рукавиця. — Я не відповідаю на виклик полонених, — сказав фрон де Беф. — Так само не повинен робити це й ти, Дебрасі. — Джиле, — сказав він челядникові, — повісно Френклейнову рукавицю на одному з цих оленячих рогів. Хай там вона висить, аж доки він звільниться. Тоді, якщо він наважиться повторити свій виклик, він зустріне в мені людину, що ніколи не від того, щоб зійтися з ворогом, чи то пішки, чи то верхи, чи сам один, чи вкупі зі своїми васалами. Саксонських полонених саме виводили, коли ввели ченця Амбросія, що, здавалося, був дуже стурбований чимось. — Оце таки справжній мир з вами, — сказав Вамба, проходячи повз шановного брата, а ті всі були фальшиві. — Свята Богородиця, — сказав чернець, звертаючись до лицарів, — нарешті мені безпечно, і я перебуваю поміж християн. Ви, друзі й спільники високошановного панотця нашого Бемера, пріора Жорвоського, ви завдячуйте йому допомогою, що її наказує вам вірність лицарська та святе милосердя. Бо ж за словом святого Августіна, що каже цей диявол? Перепинив його фрон де Беф. Чи краще, що хочеш сказати ти, сере ченче? Нам нема коли слухати приказки святих панотців. Свята Діво Маріє, гукнув панотець Амбросій, знайте ж, хоробрі лицарі, що кілька безбожних шибеників, забувши страх Божий та шану до церкви. Брате мій духовний, сказав хрестоносець, все це ми знаємо. Чи про це догадуємося? Скажи нам по-простому, чи взяли в полон начальника твого пріора? Та хто саме? Свята правда, взяли, сказав Амбросій. Він у руках Вельзевулових синів, спустошителів тутешніх лісів.
Ось нова робота нашим мечам, сери, сказав Фрон-де-Беф своїм товаришам. Отже, жорвоський пріор не то не може допомогти нам, а й сам потребує нашої допомоги. Гарненька підмога нам у потребі, ці ледачі попи, нема чого й казати. Ні, ченче, кажи вже одразу, чого сподівається від нас твій начальник. Розбійники геть чисто пограбували його, відповів Амвросій. Та ще й вимагають викупного за його звільнення. Отож преподобний пан отець і послав мене до вас, щоб ви, як друзі, врятували його, чи заплативши за нього розбійникам викупне, чи то відбивши його в них за допомогою зброї. Під 3 чорти пріора, перепинив ченця Фрон-де-Беф. Звідкіля приверзлося твоєму начальникові, що нормандському баронові забагнеться розв'язати свого гаманця, щоб викупити ченця, що ні в року має грошей у 10 більше? І чим може придатися нам уся наша відвага на те, щоб звільнити його, коли нас оточив ворог у 10 численніший від нас, і коли ми щохвилини чекаємо на ворожу атаку? Про це саме я й хотів сказати вам, відмовив чернець. І сказав би, якби не ваша нетерплячка. Але ж, Боже, рятуй нас! Я вже старий, і цей жахливий гуркіт приголомшив мою бідну голову. Та, на жаль, це точнісінько так і є. Вони стоять табором і споруджують вал довкола замкових мурів. — На мури! — гукнув Дебрасі. — Подивимось, що намислили ці негідники. І, кажучи це, він відчинив грачасте вікно, що виходило на платформу, чи, власне, подібний до балкона виступ, і одразу ж покликав усіх, хто був у залі. Преподобний Амбросій, старий чернець, приніс цілком певні звістки. Дивіться, вони виставляють облогові дахи та щити, а стрільці на узліссі подібні до тієї чорної грозової хмари. Фрон-де-Беф подивився у вікно, тоді поквапно схопив свого рога й, щосили засурмивши в нього, одразу ж розіслав своїх людей по місцях на мури. Дебрасі пильнувати східний мур, він нижчий за інші. Вельможний Буа Гільбере, твоє ремесло навчило тебе і нападати, і оборонятися. Пильнуй західний мур. Сам я стану біля дозорної вежі. Але ж не віддавайте всієї уваги одному пунктові, шляхетні друзі. Сьогодні ми мусимо бути скрізь, примножити самих себе, якщо це можливо, допомагати і підбадьорювати своєю присутністю людей там, де напад буде завзятіший. Сил у нас небагато, але швидкість та мужність компенсують цю ваду. Адже наші вороги – це ж просто жалюгідні волоцюги. Але ж вельможні лицарі, – скрикнув панотець Амбросій серед гармидеру та метушні, звичайних за таких обставин. Невже ніхто з вас не хоче послухати листа преподобного панотця Еймера, пріора Жорвоського? Благаю тебе, вислухай мене, шляхетний сере Реджинальде. Заберіть од мене цього нестерпучого торохтія, – крикнув Фрон-де-Беф. Замкніть його до каплиці, і хай він там бурмосить своїх молитов, аж доки скінчиться весь цей розгардіяж. Тим часом хрестоносець стежив за обложниками пильніше, як суворий Фрон-де-Беф та його в'юнкий співрозмовник. «Присягаюся моїм орденом, – сказав він, – ці молодці наступають так дисципліновано, як цього й сподіватися не можна було від них. Подивіться, як спритно користуються вони з кожного дерева та куща чагарника, щоб за цим прикриттям уникати наших стріл. Вони не мають прапора, але ж я ручуся моїм золотим ланцюгом, що якийсь лицар, добре досвідчений у військовій справі, керує ними. — Я бачу його, – сказав Дебрасі.
бачу пір'я на лицарському шоломі та блиск панцира. Бачите того високого чоловіка, що веде там десь далі загін цих підлих йоменів? Присягаюся, чим хочете, це той самий, що його ми прозвали Чорним лицарем, і що висадив з кульбаки тебе, фрон де Бефе, на турнірі в Ешбі. Тим краще, сказав фрон де Беф, що він з'явився сюди поквитатися зі мною. Це, напевне, якийсь негідник Мугир, бо він не наважився прийти по нагороду, що випадково припала йому. Дарма розшукував я його там, де лицарі та шляхетні люди шукають своїх ворогів. І тепер я радий, що він з'явився врешті посеред цих мерзотників селян. Тим часом вороги рушили до замку, і тому подальші балачки припинилися. Кожний лицар став на призначеному йому місці на чолі невеликого загону своїх вояків, що їх він спромігся зібрати, але ж їх було так мало, що не можна було сподіватися захистити мури. Незважаючи на це, вони спокійно і твердо вичікували на грізну атаку. Глава 28. Як Айвенго впав, і, здавалося, його всі залишили, то Ребекка, вперто благаючи батька, спромоглась вмовити його перенести хороброго юнака з арени до будинку в передмісті Ешбі, де тимчасово оселилися євреї. Неважко було дістати від Ісаака згоду на це. Він був людина добра та вдячна. «Святий Аврааме!» – скрикнув він. «Він гарний юнак, і серце мені болісно стискається, бачивши, як кров заляла йому груди». «Хай покладуть його у мої ноші», – сказала Ребекка, «а я сяду на одного з верхових коней». Вона одразу ж виконала свій милосердний намір і не слухала, що казав їй батько, аж доки він схопив її за рукава і скрикнув тремтячим голосом: «А що ж буде, якщо юнак загине? Якщо він помре, перебуваючи під нашим доглядом? Адже ж нас обвинуватять у його смерті, і юрба роздере нас на шматки». «Він не помре, батьку мій», – сказала Ребека, лагідно звільняючись з Ісаакових рук. «Він не помре, якщо ми не залишимо його, але якщо залишимо, то будемо винні в крові його перед Богом і перед людьми». «Роби, як підкаже тобі розум», – згодився батько. «Ти добра дівчина, благословення, вінець, пісня радощів для мене та мого дому і для цілого народу моїх праотців. Ти досконало знаєшся і на лікуванні, мені це відомо». Ребекка, не гаючи ані хвилини, наказала перенести хворого до їхньої тимчасової оселі і поспішила оглянути та власними руками перев'язати йому рани. Багато бо євреїв, і чоловіків, і жінок, за тих часів були досвідчені в медицині. По допомогу до єврейських лікарів зверталися тим охочіше, що християни були загалом тієї думки, що єврейські рабини, мовляв, добре знаються на таємних науках, надто на кабалістиці, що дістала свою назву і походження з творів ізраїльських мудреців. Бували надзвичайні випадки, коли євреї виліковували хворих, і тому дуже можливо, що їм відомі були деякі таємниці науки лікування. Таємниці ці вони пильно приховували від християн, що жили поміж них. Прекрасна Ребекка ґрунтовно засвоїла знання, які мав у справі лікування її народ. Своїм проникливим, неабияким розумом вона довела до ладу і поширила ці знання, випередивши свій вік, свою стать, ба навіть часи, що за їх жила. Свої медичні знання набула вона
від старої єврейки, дочки одного славетного лікаря, що покохала Ребекку, мов власну дитину, і довірила їй таємниці, які за таких самих обставин передав їй як спадщину її мудрий батько. Саму навчительку спалили живцем, але таємне її знання лишилося жити в розумі її вмілої учениці. Ребекку, обдаровану і знанням, і вродою, дуже поважали і пишалися з неї в її рідному народі, що шанував її як натхненну дівчину. Навіть її батько, що так само поважав її знання, як і палко любив її, надав їй багато більше волі, ніж це було звичайно поміж його земляків, і, як ми вже зауважили, часто керувався її думками всупереч своїм власним. Айвенго, опинившись в Ісааковій оселі, все ще був непритомний, бо втратив чимало крові. Вона все ще цідилась з рани, що її він дістав на турнірі. Ребекка оглянула рану і, приклавши до неї відомі їй ліки, сказала батькові, що коли пощастить уникнути гарячки, що загрожувала через кровотечу, і якщо цілющий бальзам зберіг свою силу, то нема чого боятися за гостеве життя, і його можна буде спокійно перевести до Йорку наступного ж дня. Вже сутеніло, як до Айвенго повернулась свідомість. Він прокинувся від тяжкого сну, бувши під вагою невиразних відчуттів, що, звичайно, спостерігаються, коли хтось приходить до пам'яті. Деякий час він не міг як слід пригадати, що саме було перед тим, як він упав на арені. Не міг також уявити зв'язку між цією подією й іншими. Він відчував біль од ран та ударів, і як був дуже кволий та цілком виснажений, це відчуття мішалося в його думках із спогадами про його удари та удари, що їх він діставав од інших та відбивав, про те, як зіштовхувалися коні, як вони падали та валили інших, про дзвін та гуркіт зброї, про всю жахливу гримотню жорстокого бою. Він усе намагався відіпнути завісу над своїм ліжком, і врешті йому пощастило певною мірою зробити це, хоч і з великим напруженням сил. Біль бо від рани дуже заважав йому. Дуже здивований був він, коли побачив себе в розкішно прибраній кімнаті, де замість стільців розкладені були подушки, і де все так яскраво нагадувало східну хатню обстанову. І йому почало ввижатися, наче під час сну він знову був перенесений назад до Палестини. Це почуття ще збільшилося, коли з-за килима, що прикривав двері, з'явилась жіноча постать, зодягнена в багате вбрання, що більш відгонило східним смаком, як європейським, і нечутно ввійшла до кімнати в супроводі чорношкірого челядника. Поранений лицар хотів почати розмову з гарною дівчиною, але вона спинила його, приклавши до вуст пальця. Тим часом челядник підійшов до Айвенго і оголив йому груди. Чарівна єврейка переконалась, що перев'язка не зсунулась і що з раною все гаразд. Ребекка виконувала свій обов'язок серйозно та просто, і водночас у ній почувалась шляхетна свідомість своєї гідності. Далі вона щось показала старому челядникові, кажучи єврейською мовою, і той, він дуже часто допомагав їй за таких обставин, не заперечивши ані словом, послухався її. Не пробуючи заговорити вдруге, Айвенго мовчки скорився всім заходам, що їх ужила Ребека, щоб його вилікувати. Але скоро перев'язування скінчилося, і гарненький лікар мав уже піти, рицарю не сила було втримати свою цікавість.
чарівна дівчино, промовив він арабською мовою, що її навчився, подорожуючи сходом, і що до неї здалося йому найкраще вдатися, звертаючись до дівчини, зодягненої в чалму та східне вбрання. «Прошу тебе, будь ласка». Але тут Ребека припинила його, і посмішка освітила на мить її обличчя, що мало вираз сумного задуму. «Я з Англії, сере лицарю, і розмовляю англійською мовою, хоч одягом та походженням і належу до іншої країни». «Шляхетна дівчино», – знову почав лицар, і знову Ребека поквапно перепинила його. «Не називай мене, сере лицарю», – сказала вона, – «шляхетною. Хай буде тобі відомо, та, що пильнує тебе, не більш як бідна єврейка, дочка того Ісаака з Йорку, що до нього нещодавно ти так великодушно і ласкаво поставився. І він, і всі, хто належить до його родини, мають за свій обов'язок подбати про тебе за лихої години». Погляд, сповнений пошани й захоплення, а також і ніжності, що з нею досі дивився Айвенго на незнану свою благодійницю, раптом змінився, зробився холодний та байдужий. У ньому лишився тільки вираз вдячності за несподівану послугу. Лагідна, добра Ребекка не обвинуватила Айвенго за те, що він поділяв забобони своїх часів та своєї релігії. Як і до нього, вона весь час терпляче й самовіддано дбала про його добробут та одужання. Вона сповістила його, що їм конче треба рушити до Йорку, і що батько вирішив узяти його з собою та залишити в своєму домі, аж доки він остаточно видужає. Айвенго завзято противився цьому планові, сказавши, що він аж ніяк не хоче бути за причину турбот своїм благодійникам. «Чи не знайдеться, – питав він, – в Ешбі, чи десь поблизу якогось саксонського Френклейна чи заможного селянина, що взяв би його до себе та протримав удома, аж доки зможе знову одягти зброю? Невже немає якогось саксонського монастиря, куди б його могли прийняти?» «Звичайна річ, тобі здається зручніше перебувати в наймізернішій халупі», – сумною посмішкою відповіла Ребека, – «як у євреєвому домі. Але, сере лицарю, тобі не можна змінити твою оселю, якщо тобі не байдуже втратити твого лікаря. Нашій родині відомі таємниці, що зберігаються від Соломонових часів, і що їхній цілючий вплив вже позначився на тобі. Жодний лікар-християнин у цілій Британії не може дати тобі раніше, як за місяць, змогу носити панцир. А за який же час спромоглася б зробити це ти? – нетерпляче спитав Айвенго. За тиждень, якщо ти будеш терпеливий та слухатимешся моїх наказів, – відповіла Ребекка. Якщо ти додержиш свого слова, дівчино, – промовив Айвенго, – я заплачу тобі повний шолом крон, коли лише їх матиму. Я виконаю свою обіцянку, – відповіла Ребекка, – і ти зодягнеш свого панцира на 8-й день, починаючи від цього дня. До грошей же твоїх мені байдуже. Я покладаюся на твою вмілість, ні про що більш тебе не розпитуючи і не маючи сумніву щодо тебе. Вірю, що за тиждень я зможу зодягти свого панцира. Тепер, любий мій лікарю, сповісти мене про дещо, що сталося із шляхетним Седріком та його родиною та челяддю. Що сталося з гарною леді? Я маю на думці з тією, що оголошена була за королеву турніру, і що була обрана саме, сере лицарю,
з вашого бажання на не менше здивування всіх, ніж здивування з вашої відваги, відповіла Ребекка. Хоч як багато втратив крові Айвенго, проте це не перешкодило його щокам почервоніти. Він відчував, що, зробивши невдалу спробу сховати щире своє почуття до Ровени, необережно викрив його. «Не так про неї мені хочеться довідатися, як про принца Джона», – сказав він, «а також про вірного мого Джуру і про те, чому його нема зі мною». «Дозволь мені скористатися з лікаревої влади», – відповіла Ребека, «і наказати тобі мовчати та уникати тривожних думок, доки я сповіщатиму тебе про все, що ти хочеш знати. Принц Джон раптом поїхав з турніру і якнайшвидше рушив до Йорку з вельможами, лицарями та церковними його прибічниками, назбиравши, незважаючи на способи, скільки міг грошей у тих, кого мають за найзаможніших у країні. Чути він заміряється загарбати собі корону свого брата. «Не без кровопролиття», – сказав Айвенго, підводячись на своєму ліжку. «Якщо лишиться хоч один вірнопідданий в Англії, я битимусь з найкращим з лицарів за Річардові права, вийду 1 проти 2 на оборону цієї справедливої справи». «Але щоб здійснити це, – сказала Ребека, доторкнувшись рукою до його плеча, – ти мусиш виконувати все, що я тобі накажу, і зберігати спокій». «Правда, дівчино», – відповів Айвенго, – «зберігати настільки, наскільки дозволять ці неспокійні часи. А що чути про Седріка та його родину?» «Його шафар заходив до нас нещодавно дістати від мого батька гроші за вовну, що ще росте на Седрікових вівцях. Від нього саме я й довідалась, що Седрік та Адельстан Конінсбурзький рушили з принцевого замку в дуже поганому настрої і мали їхати додому. Чи була разом із ними на бенкеті якась дама?» – спитав Вільфрід. «Леді Ровена», – сказала Ребека, відповідаючи тоном певнішим от тону, що ним її запитав Айвенго. «Ні, леді Ровена не їздила на принцеве свято і, як каже шафар, тепер у дорозі до Родервуду разом із своїм опікуном Седріком. Що ж до вірного Джури твого Гурда?» «А!» – скрикнув лицар, «так тобі відоме його ім'я?» «А втім», – додав він тієї самої хвилини, «ти повинна його знати, бо ж з твоїх рук, і, як я тепер певно гадаю, через твою великодушність він лише вчора дістав 100 цехінів». «Не кажи про це», – почервонівши, аж по саме волосся, перепинила його Ребекка. «Я бачу, як легко язик викриває те, про що серцеві хотілося б мовчати». «Але ж честь моя вимагає, – з гідністю сказав Айвенго, – повернути ці гроші твоєму батькові». «Мине тиждень, тоді роби, що хочеш», – сказала Ребека. «Але ж зараз не кажи і не думай ані про що, що могло б перешкодити тобі швидше видужати, як ти хочеш». «Хай буде, як ти хочеш, люба дівчино», – сказав Айвенго. «Я був би дуже невдячний, якби не слухався твоїх наказів. Скажи лише ще одне слово про те, що чути про сердешного Гурда, і я не розпитуватиму тебе більш ані про що». «На жаль, я мушу сказати тобі, що за Седріковим наказом він зараз під вартою», – відповіла Ребека, та, помітивши, що звістка ця засмутила Вільфріда, вона одразу ж додала: «Але шафар Освальд сказав, якщо, мовляв, ніщо не накличе на нього гніву його пана,
Він певний, що Седрік пробачить Гурдові, вірному рабові, що до нього Седрік дуже прихильний, та що Гурд завинив йому лише своєю любов'ю до його сина. Крім того, він признався нам, що він та його товариші, надто ж блазень Вамба, конче вирішили допомогти Гурдові втекти, якщо Седріків гнів на нього не вгамується. Хай щастить їм виконати їхній намір. Але мені здається, що я спричиняюся до лиха кожному, хто прихильний до мене. Чи розумієш ти, дівчино, якій фатальній істоті намагаєшся ти допомагати? Будь розсудлива, залиши мене, доки лиха доля, що скрізь і завжди йде слідом за мною, немов та дойда, не кинулась переслідувати також і тебе. Ти клеплеш на себе, сере лицарю. Ти був повернений своїй країні, коли вона найбільше потребувала вірного серця та дужої руки. І ти знищив гордощі твоїх ворогів, ворогів твого короля, тоді, коли вони пишалися зі свого тріумфу. Ні, будь мужній та вір. На все добре. Пий ліки, що їх я надішлю тобі через Ребена. Посилкуйся заспокоїтися, щоб набратися сили для завтрашньої подорожі. Ребеччині слова переконали Айвенго, і він послухався її наказів. Ліки, що їх приніс Ребен, добре заспокоїли хворого, і він заснув міцним тихим сном. Наступного ранку його любий лікар не знайшов у нього жодних ознак гарячки, хворий мав досить сил, щоб нести подорож. Його поклали на ті кінні ноші, що ними перевезли його з арени, і ужили всіх заходів перестороги, щоб йому було зручно й спокійно подорожувати. Все було гаразд, але з Ісакового бажання подорожні пересувалися занадто швидко, і це дуже втомило всіх. У такому стані їх і знайшли Седрік, коли Ісаакові челядники, довідавшись про засідку в лісі, кинулися в розтіч, покинувши й ноші, й коней. Вкупі з саксонськими танами у полон, як здобич, несподівано потрапив і єврей, його дочка та поранений Айвенго. Спочатку ніхто не звернув уваги на ноші, і їх лишили б на місці, якби не цікавість Дебрасі. Йому примарилося, що там, мовляв, ховається та, через яку він наважився на цю справу – леді Ровена. Але він був дуже здивований, коли побачив, що в ношах лежить поранений. Тому ж здалося, що він потрапив до рук саксонської вольниці, і, як тут саме ім'я його могло стати за захист і йому, і його друзям, він одверто назвав себе Вільфрідом Айвенго. Хоч Дебрасі був чоловік брутальної і легковажної вдачі, але ж він ніколи і за жодних обставин не забував того, що мав за свій обов'язок як лицар, тому він і утримався, щоб якось зневажити лицаря, що перебував у такому безпорадному стані. Та сама честь лицарська не дозволила йому викрити присутність Айвенго Фрондебефові. Той би, безперечно, без жодного вагання забив би пораненого, спокушений можливістю позбавитися того, на чий лен він зазіхав. З другого ж боку, великодушності Дебрасі було не сила погодитися на думку звільнити суперника, що його зволіла леді Ровена. Тоді він вибрав шлях середній поміж добром і лихом та наказав двом джурам весь час бути біля ношей і нікого не підпускати до них. Якщо їх спитають, Дебрасі наказав відповісти, що вони скористалися з подорожніх ношей леді Ровени, щоб перевести в них одного свого товариша, що був поранений у сутичці.
Після того, як дісталися до Торквільстону, Джур і де Брасі перенесли Айвенго знову, мовляв, як пораненого товариша, до далекого покою. Це ж таки пояснення повторили вони й Фрон-де-Бефові, коли той запитав, чому вони не з'явилися на мури одразу ж після тривоги. «Поранений товариш!» – скрикнув він, здивований та розгніваний. «Не диво, що волоцюги та йомини наважуються обкладати замки, а блазні й свинопаси надсилають виклики баронам, коли вояки, обернувшись на доглядачок, стовбичать коло ліжка тих, хто вмирає, тоді як замок оточений з усіх боків. На мури, ледачуги, негідники!» – гукнув він таким голосом, що стіни затремтіли навколо. «Ідіть на мури, або я розтрошу вам кістки цією ломакою!» Вояки похмуро відповіли йому, що вони нічого іншого не хочуть, як іти на мури, якщо лише Фрон-де-Беф заступиться за них перед їхнім начальником, що наказав їм доглядати хворого, що стоїть на Божій дорозі. «На Божій дорозі, шахраї!» – підхопив барон. «Кажу вам, усі ми будемо на Божій дорозі, якщо не захищатимемося як слід. Але я дам вашому товаришеві сторожа. Гей, Урфрідо, відьмо, саксонська дияволице! Не чуєш ти? Доглянь там хворого, щоб ці хлопці могли взятися до зброї. Ось вам 2 арбалети зі стрілами і усім, що треба. Поспішайте на передову вежу і силкуйтеся кожним пострілом пробити голову одному саксові». Вояки поспішили до місця бою, і таким способом догляд коло Айвенго перейшов до Урфріди. Але Урфріда, охоплена спогадами про образи, що їх зазнала, і мріючи про помсту, охоче передала свій обов'язок пильнувати хворого Ребекці. Глава 29. Коли Ребекка знову побачила Айвенго, вона здивувалась, відчувши, як палко зраділо її серце. Тим часом, як усе навколо них загрожувало їм небезпекою, ба навіть загибеллю. Коли вона слухала його пульс і розпитувала, як він себе почуває, у тому, як вона торкалась до його руки, у голосі, що ним вона говорила, почувалося більше ніжності та щирого співчуття, аніж вона бажала виявити це сама. Голос зраджував її, рука тремтіла, і лише байдуже запитання Айвенго: «Чи це ти, добра дівчино?» повернуло її до пам'яті і нагадало, що те, що відчувала вона, не було й не могло бути поділене. З грудей їй вихопилося ледве чутне зітхання, і запитання, що з ним вона звернулась до лицаря про його здоров'я, було промовлене спокійним, дружнім тоном. Айвенго одразу ж відповів, що він почуває себе добре, ба навіть краще, як міг був сподіватися. «Це все через твою благодійну вмілість, люба Ребекко», – додав він. «Він зве мене люба Ребекко», – подумала дівчина, але тон його слів цілком байдужий і не відповідає тому, що він каже. Бойовий кінь, мисливський пес дорожче йому за Ребекку. «Люба дівчино», – казав далі Айвенго, – «душа моя більше стурбована побоюванням, ніж моє тіло терпить від болю. З розмов тих людей, що недавно були за моїх вартових, я довідався, що перебуваю в полоні. І якщо мої міркування про грубезний голос, що послав тих людей обороняти замок, правильні, то я у Фрон-де-Бефовому замку. Якщо це так, то скажи мені, до чого воно йдеться, і як оборонити мені
леді Ровену та мого батька. Про мене він і не згадує, майнула гірка думка в дівчини. Але, опанувавши себе, вона поспішила сповістити Айвенго, про що могла. Та її відомості обмежувалися тим, що хрестоносець Буа Гільбер та барон Фрон-де-Беф порядкували в замку, і що замок хтось обложив, але хто саме, вона не знала. Вона додала, що в замку є християнський священник, і певно, що від нього можна довідатися про щось більше. «Християнський священник?» – радісно скрикнув лицар. «Приведи його сюди, Ребекко, якщо можеш. Скажи, що хворий просить духовної поради. Скажи, що хочеш, та тільки приведи його. Я мушу до чогось удатися, але ж не можу нічого зробити, доки не знатиму, що там чути за замковими мурами». Зважаючи на це прохання Айвенго, Ребекка зробила була спробу привести Седріка до кімнати пораненого лицаря, та, як ми бачили, ця спроба не мала успіху через втручання Урфріди, що й сама вичікувала нагаданого ченця. Скоро Ребекка повернулась і сповістила Айвенго про свою невдачу. Обидва вони почули великий гамір і крики в замку. Це його оборонці готувалися до бою. Скрізь лунали важкі, поквапні кроки вояків поміж мурів, вузькими покрученими коридорами, сходами, що йшли до різних дозорних веж та бійниць. Чути було, як лицарі підбадьорювали своїх вояків та давали накази щодо оборони, і голоси їхні раз у раз заглушалися брязкотом зброї та голосними вигуками оборонців. Ребекка з величним виглядом готувалась зустріти небезпеку. Обличчя їй було бліде, очі блищали, вся увага її була спрямована на Айвенго. А він, немов той бойовий кінь, був обурений, що засуджений не брати жодної участі у бою. Гарячка бою, про який віщували ці звуки, палила його. «Мені б тільки злізти на те вікно, щоб подивитися, як битимуться», – казав він. «Тільки б пустити хоч одну стрілу, хоч один раз ударити бойовою сокирою, щоб нам мерщій звільнитися. Та ж куди? Все дарма. Дарма. Мені не сила, я не маю зброї». «Не турбуй себе, шляхетний лицарю. Ось прислухайся. Стало тихо. Може, бою й не буде». «Ти цього не розумієш», – нетерпляче відповів Вільфрід. «Ця тиша є ознака того, що всі люди на своїх місцях і щохвилини чекають на напад. Те, що ми чули, було лише далеке голосіння бурі. Незабаром вона гримне з усією люттю. Якби мені лише дістатися до цього вікна». «Ти цим лише пошкодиш собі, шляхетний лицарю», – зауважила його доглядачка. Бачачи, який він схвильований, вона промовила твердим голосом: «Я сама стану коло вікна і переказуватиму тобі, як зможу, все, що відбувається зовні». «Не смій, не роби цього!» – гукнув Айвенго. «Кожне вікно, кожна відтулина незабаром будуть за ціль стрільцям. Якась випадкова стріла буде бажана мені», – пошепки додала Ребекка, зійшовши твердим кроком 2 чи 3 східцями, що йшли до вікна, про яке вони щойно казали. «Ребекко, люба Ребекко», – гукнув Айвенго, – «це не жіноча річ. Не виставляй себе під загрозу ран чи смерті, або принаймні заховайся за тим он старим щитом і якнайменше виглядай з вікна». Надзвичайно хутко виконала Ребекка вказівки Айвенго. Вона використала старий щит як прикриття, приставивши його до долішньої частини вікна. Тепер дівчині не загрожувала майже жодна небезпека, і вона мала змогу бачити все, що відбувалося
за замковими мурами та розповідати Айвенго, як готувалися обложники штурмувати замок. Ребекка сягала оком передньої частини фортеці, що її, видно, мали насамперед атакувати нападці. Ця не дуже висока вежа повинна була прикривати задню браму. Замковий рів відокремлював вежу від інших частин фортеці, отже, взявши її, легко було перетяти будь-яке сполучення з головною фортецею. Треба було лише зняти підйомний міст. Туди йшов критий хід, сполучений із задньою брамою замку, і довкола всього була міцна огорожа з великої кількості людей, призначених обороняти цей пункт. Ребекка мала змогу зміркувати, що обложені побоювалися нападу саме з цього боку, рухи ж обложників, спрямовані виключно проти цього пункту, доводили також, що й ті вибрали це місце як найуразливіше для атаки. Про все це вона негайно сповістила Айвенго і додала: «Узлісся кишить стрільцями, але лише небагато з них наважуються вийти звідтіля». «Під чиїм прапором?» – спитав Айвенго. «Я не бачу жодного прапора», – відповіла Ребекка. «Дивна річ», – прошепотів лицар, – «іти на штурм такого замку без розгорненого прапора. А чи видно тобі, хто там у них ватажкує?» «Найпомітніший з усіх лицар у чорному панцирі. Він один озброєний від голови до ніг, і, здається, всі слухаються його». «Який девіз на його щиті?» «Щось подібне до залізної штиби та висячої колодки, намальованої блакитною фарбою на чорному тлі». «Блакитна колодка та засув. Не знаю, чий це такий герб, але гадаю, що зараз він і мені цілком придався. Чи бачиш ти девіз?» «З такої відстані ледве можна розгледіти навіть малюнок на щиті. Але коли сонячне проміння падає на нього, видно те, про що я тобі вже казала». «А ще чи не бачиш ти інших ватажків?» – нетерпляче питав лицар. «Нікого, кого б я могла відрізнити звідсіля з якоїсь ознаки, та, мабуть, із інших боків замок теж обложили. Вони немов готуються напасти. Яке жахливе видовисько! У передніх величезні щити та дахи з дощок. Решта йде, натягуючи свої самостріли». Її слова перепинив сигнал до штурму. Пронизливі звуки рогу. На нього відповіли нормандські сурми з замкових мурів. Вигуки з обох боків ще збільшували жахливий, оглушливий гармидер. Отчайдушний напад обложників зустрів таку саму відсіч з боку обложених. Стрільці, що, живучи по лісах, навчилися добре стріляти з самострілу, стріляли так, що не було місця, де б оборонець міг заховатися від цих влучних стріл. Скоро найменша частина його тіла з'являлась з-за муру. Стріли сипалися, мов той рясний град, але кожна з них була точно кудись призначена і не хибила. Серед обложених уже 2 чи 3 було забито і багато поранених. Але, покладаючись на добру свою зброю та захист, фон де Бефові люди та спільники чинили дужий опір, що дорівнював завзяттю обложників, і відповідали на рясний дощ із стріл пострілами зі своїх самострілів, луків, пращів та інших кидальних приладів. Обложники природно мали змогу приховуватися лише абияк, і постріли обложених чинили багато більшу шкоду ворогові, ніж той шкодив їм. Свистіння стріл та дротиків, що летіли з обох боків, зрідка припиняли вигуки, що лунали
коли та або інша сторона брали гору чи, навпаки, зазнавала поразки. «І я мушу лежати тут, мов той хворий чернець», – гукнув Айвенго, тоді як інші руки розв'язують вихід бою, що від нього залежить моя воля й саме життя. Подивися ще раз у вікно, люба дівчино, але бережися, щоб не помітили тебе стрільці. Подивися ще раз і скажи мені, чи не наближаються вони до фортеці. Мужня дівчина знову стала до вікна, проте прикрившися так, щоб її не бачили знизу. «Що ти бачиш, Ребеко?» – знову спитав поранений лицар. «Нічого, крім хмари стріл, що засліплює мене і затуляє стрільців. Це не може довго тривати. Якщо вони не підуть на замок рішучим штурмом, стріли нічого не зможуть зробити з валами та кам'яними мурами. Подивися на лицаря колодки, люба Ребекко. Подивися, як він поводиться. Який бо ватаг, такі мусять бути й бійці». «Я не бачу його», – відповіла Ребекка. «Підлий боягуз!» – скрикнув Айвенго. «Кидати стерно у найстрашнішу мить бурі!» «Він не кидає його, не кидає! Я знову бачу його! Він веде загін вояків до найдальшої рогатки дозорної вежі. Вони перекидають стовпи та тини, вони збивають рогатки сокирами. Його високе чорне перо шугає над юрбою, мов той ворон над полем бою. Вони зробили вилом у рогатці, вони йдуть у неї, їх відбивають. Фрон-де-Беф на чолі обложених, він веде їх. Я бачу його велетенську постать. Вона підноситься над юрбою. Вони знову тісняться до вилому і б'ються рукопаш. Боже, це подібно до зустрічі двох бурхливих потоків, що ллються один на одного, до боротьби двох океанів, що їх підіймають супротивні вітри». Вона відвернулась від вікна, мов не маючи більше сили ще дивитися на це страшне видовисько. «Подивись но ще, Ребекко», – сказав Айвенго, не зрозумівши її руху. «Тепер уже менше стріляють, бо почався бій рукопаш. Подивись ще, тепер уже не так небезпечно». Ребекка знову обернулась до вікна і в цю саму мить скрикнула: «Святі пророки! Фрон-де-Беф і чорний лицар б'ються рукопаш один з одним коло вилому. Їхні люди несамовито репетують і стежать, як іде бій. О, якби ж сили небесні з'явилися допомогти пригніченим полоненим!» І вона голосно вигукнула: «Він поліг головою! Поліг головою!» «Хто поліг головою?» – скрикнув Айвенго. «Заклинаю тебе всім святим, скажи, хто поліг головою?» «Чорний лицар», – ледве чутно відповіла Ребека, але одразу ж радісно гукнула: «Ба ні, ні! Най благословиться ім'я Бога богів! Він знову на ногах і б'ється, немов йому в руку перейшла сила аж 20 людей. Меч його розбитий, він хапає сокиру з рук якогось йомина. Фрон-де-Беф дістає від нього один удар по однім. Велетень гнеться і хитається, мов той дуб під дроворубною сокирою. Він падає, він падає!» «Фрон-де-Беф?» – скрикнув Айвенго. «Так, Фрон-де-Беф», – відповіла Ребека. Люди його поспішають на допомогу до нього на чолі з чванливим хрестоносцем. Їхні спільні сили примушують лицаря спинитися. Вони затягають лицаря до фортеці. «Чи забрали обложники рогатку? Чи ще ні? Кажи!» «Забрали, забрали. І женуть обложених до зовнішнього муру. Одні становлять драбини, інші гудуть, мов ті бджоли, й силкуються зійти по плечах товаришів. На голови їм летять каміння, колоди, древесні пні, і ледве вони встигають прибрати поранених, як нові бійці стають на їхні місця і йдуть далі на приступ. Хто відступає, хто перемагає,
гарячково питав Айвенго. Драбини скинуто, здригаючись, відповіла Ребекка. Вояки лежать під ними, мов ті розчавлені комахи. Обложені тріумфують. Святий Георгіє, бийся за нас, гукав лицар. Невже зрадливі йомини відступають? Ні, відповіла Ребекка. Вони б'ються так хоч куди. Чорний лицар наближається до задньої брами зі своєю величезною сокирою. Ти маєш змогу чути звідсіля громові удари її, незважаючи на весь гармидер і гуркіт бою. Каміння й колоди сиплються на невстрашимого бійця. Він стільки ж зважає на них, як на пух від будяка чи пір'я. Святі небесні, радісно підводячись на своєму ліжку, вигукнув Айвенго. А я гадав, що лише одна рука в Англії здатна на такі подвиги. Брама піддається, вона тріщить. Її трощать його удари. Вона завалюється. Зовнішню частину фортеці взято. О, Боже! Вони женуть обложених з мурів, скидають їх у рів. О, люди, якщо ви справді є люди, згляньтеся з тих, хто не має більше сили битися. Міст, що веде до замку, чи взяли вони його? Ні. Хрестоносець розрубав дошки, що ними вони відступали. Лише декому з обложених пощастило забратися разом з ним до замку. Стогін та галас, що їх чути звідси, кажуть про долю решти. Гай. Я бачу, видовисько перемоги ще страшніше від видовиська бою. Що роблять вони зараз? Дівчино, подивися ще раз. Тепер не час оплакувати проляту кров. Поки все тихо. Друзі наші укріплюються в тій частині фортеці, що її вони взяли. Вона править їм за безпечний притулок від ворожих пострілів. Наші друзі, сказав Вільфрід, запевно, не покинуть справи, що її вони так славно почали і так щасливо виконали. Отак я маю надію на хороброго лицаря, що його сокира перерубала дуби й залізо. Дивна річ, сказав Айвенго сам про себе. Невже є ще одна рука, здатна на таке нечуване геройство? Колодка та засув на чорному полі. Що ж воно означало? Чи не бачиш ти ще чогось, Ребеко, що могло б допомогти відрізнити чорного лицаря? Нічого. Все на ньому чорне, мов вороняче крило вночі. Нічого більш не можу розгледіти. Але ж, побачивши один раз його вояцьку міць у бою, я, здається, впізнала б його серед тисячі інших. Він мчить у бій, мов на бенкет. Це не сама сила, ні. Здається, вся душа, весь розум лицарів почуваються у кожнім ударі, що ним він уражає ворогів. Хай дарує йому Бог те, що він лє так багато крові, жахливе, але водночас величне видовисько, коли бачиш, як рука та мужність однієї людини тріумфують над сотнею інших. Ребекко, ти змалювала героїчну постать. Мабуть, вони спинилися лише для того, щоб змогтися чи знайти спосіб перейти рів. Коли на чолі стоїть такий лицар, який, за твоїми словами, є цей, не буває ні підлої полохливості, ані затримки через занадто розсудливу обережність, і ніхто не наважується відмовлятися від геройської справи. Що важчі перепони, то вища слава. Присягаюся честю мого дому, присягаюся ім'ям прекрасної дами мого серця. Я готовий пережити 10 років у полоні, аби тільки хоч раз взяти участь у такому бою, як цей, поряд з таким героєм. Гай-гай, сказала Ребекка, відходячи від вікна до ліжка пораненого лицаря.
Цей невгамовний твій потяг до битви, це хвилювання й тривога шкідливі за теперішнього стану твоєму здоров'ю. Як можеш ти мріяти про те, щоб вражати й ранити інших, коли ти ще не загоїв ран, що їх дістав сам? Ребекко, ти не можеш збагнути, що чоловікові, вихованому в подвигах лицарських, не сила лишатися осторонь, мов тому ченцеві чи жінці, тоді як навколо нього діються подвиги честі лицарської. Любов до битви – їжа, що нею ми живемо, і дихаємо ми лише самим повітрям війни. Ми не переживемо, і ми не хочемо переживати наші перемоги і славу. Такі, дівчино, закони лицарства, бути вірними яким ми складали присягу. І їм ми приносимо в жертву все, що є лише дорогого нам. Гай-гай, сказала красуня єврейка. Та що ж, хоробрий лицарю, лишиться тобі на нагороду за кров, що її ти проляв, за працю й страждання, що їх ти зазнав, за всі сльози, що до них спричинилися твої подвиги, тоді, коли смерть переламає дужого списа твого і спинить ходу твого бойового коня. Що лишиться? Скрикнув Айвенго. Слава, дівчино, слава, що позолочує нашу могилу і що через неї заживає безсмертя наше ім'я. Слава, повторила Ребека. Гай-гай, це іржавий панцир, що висить, мов жалібний герб, над похмурою, вогкою лицаревою могилою. Невже ж це достатня нагорода за те, що людина мусила зректися будь-якого лагідного почуття, мусила жити гірким життям, витраченим лише на те, щоб чинити горе іншим людям? Кажучи це, Ребека подивилась на лицаря, але той, скориставшися після великого напруження сил, з тиші, що раптом настала, вже непомітно заснув. Ребекка загорнулась в своє покривало і сіла на відшибі від ліжка пораненого лицаря, обернувшись до нього спиною. Вона намагалась здолати своїм міцним духом небезпеку, що загрожувала зовні, а також і те почуття, що бушувало в ній самій. Глава 30. Поки після першого успіху обложників одна сторона готувалась використати своє сприятливе становище, а друга – зміцнити способи оборони, Буагільбер та Дебрасі зійшлися на коротеньку нараду в замковій залі. «Де Фрон-де-Беф?» – спитав Дебрасі, що стояв на чолі оборонців фортеці з другого боку. «Його чути забито». «Він живий», – байдуже відповів хрестоносець. «Поки живий, та хоч би він справді мав на своїх плечах бичачу голову, що від неї він узяв своє родове ім'я, і крім того удесятеро грубшого шолома, що захищав би її. І тоді він загинув би під ударами цієї фатальної сокири. Ще кілька годин, і Фрон-де-Беф буде на тому світі. Могутнього прибічника втратить партія принца Джона. І гарненький здобуток буде сатанинському царству», – зауважив Дебрасі. «Це так, та що там про нього теревені правити? З ним справа недовга», – сказав хрестоносець. «Обміркуємо краще, як нам оборонити замок. Як б'ються ці підлі йомини там, на твоєму боці?» «Чисто як дияволи. Вони підійшли до самих мурів. На чолі їх, здається мені, той самий молодець, що взяв нагороду як найкращий стрілець.
мені бо знайомі його ріг та перев'язь. Ось наслідки славнозвісної політики старого Фіцурза. Вона лише заохочує цих зухвалих шахраїв колотити проти нас. Якби не було на мені мого надійного панцира, мерзотник прострелив би мене 7 разів так само спокійно, як першого ліпшого оленя на ловах. Він полічив кожну заклепку мого панцира своїми стрілами, що відскакували від моїх ребер, ані крихти їм не шкодячи, немов я був залізний. Так мені стало у величезній пригоді те, що я мав під своїм камзолом іспанського панцира. — Але ж ви втрималися? — спитав хрестоносець. — Щодо нас, ми втратили передню дільницю фортеці. Це тяжка втрата. Негідники там матимуть собі прикриття, стиснуть замок ще дужче, і якщо наші не доглянуть, то навіть захоплять якийсь куток замку чи вікно, що про нього ми забули, і таким способом вдеруться до нас. Нас так мало, що ми не маємо змоги захищати всі пункти, а бійці скаржаться, що їм не можна ніде з'явитися, щоб тієї самої хвилини не зробитися ціллю для нещисленних стріл. До цього всього Фрон-де-Беф помирає, і ми лишаємося без підтримки його бичачої голови та надлюдської сили. Як на твою думку, Бріяне, чи не краще було б нам замиритися з волоцюгами, звільнивши наших полонених? — Як? — гукнув хрестоносець. — Звільнити полонених, щоб заслугувати на ненависть нам, хоробрим воякам, що наважилися захопити вночі кількох беззахисних подорожніх, але не зуміли оборонити міцний замок проти юрби вольниці, на чолі якої стоять свинопас, блазень та подібні до них покидьки роду людського? Твоя пропозиція ганебна, Морісе де Брасі. Мерщій й руїни цього замку заховають мене й мою честь, ніж я погоджуся на таку підлу, безчесну згоду. — Ну так ходімо на вали, — спокійно сказав де Брасі. Не було на світі людини, ані турка, ані хрестоносця, що складала б таку малу ціну своєму життю, як я, але ж я не вважаю за ганебне пошкодувати, що немає зі мною 4 хороброї моєї вольниці. — Мрій про що хочеш, — сказав хрестоносець, — тільки подбаймо ж про те, щоб обороняти замок за допомогою тієї сили, що її маємо. Більшість з них — Фронтебефові вояки. Вони ненависні англійцям через те, що повсякчасно пригнічують їх. — Тим краще, — відповів де Брасі. — Ці негідники оборонятимуться до останньої краплини крові, щоб не зазнати помсти селян. Ходімо ж, Бріяне де Буа Гільбере, до справи. Життя чи смерть чекає на нас, але ти побачиш, що Моріс де Брасі покаже сьогодні, чого варта його шляхетна кров. — На мури! — гукнув хрестоносець, і обидва зійшли на бастіони. Вони одразу побачили, що найнебезпечніший пункт — це місце навпроти передової дільниці, що його вже захопили обложники. І справді, замок був відокремлений від дозорної вежі ровом, і обложникам не можна було напасти на другу браму, що сполучалась з дільницею фортеці, не здолавши цю перешкоду. Та хрестоносець і де Брасі були певні, що як ватажки обложників не відмовляться і надалі від тактики, що її додержували досі, то посилкуються притягти до цього місця головну увагу оборонців, щоб тим часом скористатися в іншому пункті з нагоди, яку дасть їм випадкова необережність у справі оборони. Тому вони порозставляли скрізь стійкових, щоб ті негайно сигналізували про небезпеку. Ініціатива перейшла до обложників. Потім вони умовилися, що де Брасі візьме на себе оборону брами, а з хрестоносцем залишиться у резерві з 20 вояків, готових ударити туди, де загрожуватиме найбільша небезпека.
Тим часом володар обложеного замку, конаючи, лежав на своєму ліжку. «Куди поділися ці пси-попи?» – кричав він. «Що таку дорогу ціну складають своїй комедії? Де ті босоногі кармеліти? Що їм старий Фрон де Беф збудував монастир святої Анни, позбавивши свого спадкоємця доброго лану і багатьох полів та пасовиськ? Де тепер ці ненажерливі пси?» Я певний, що зараз вони пиячать за пивним столом коло смертного ліжка якогось бідного селянина, а мене, спадкоємця, фундатора їхнього монастиря, мене, що за нього монастир зобов'язаний молитися, мене, невдячні негідники, залишають померти, мов безпритульного пса на майдані, без сповіді, без покрівлі. Хіба покликати хрестоносця? Він чернець і може допомогти. Та ні, сповідатися Бріянові де Буа Гільберові – це однаково, що сповідатися дияволові. Йому байдуже й до неба, й до пекла. Старі люди радять молитися самому. Для такої молитви не треба бігти по священника чи підкупляти його. Але ж я не насмілюся. Як? Раптом промовив уривчастий гострий голос коло самісінького його ліжка. Реджиналь Фрон де Беф живе і каже, що він на щось не насмілюється. Сумління Фрон де Бефове було нечисте, і нерви були розладжені, а тому цей голос видався йому за голос якогось демона. Спочатку він затремтів і відвернувся, але одразу ж опанував себе і скрикнув: «Хто тут? Хто ти, що наважуєшся повторювати мої слова голосом нічного ворона? Підійди до ліжка, з'явися мені!» «Я злий дух твій, Реджинальде Фрон де Бефе», – відповів голос. «Дай же мені побачити твою тілесну подобу, якщо ти справді диявол», – відповів Фрон де Беф. «Даремно ти сподіваєшся, що я злякаюсь тебе. Подумай про гріхи свої, Реджинальде Фрон де Бефе, про заколоти, грабунки, вбивства. Хто підбурював безпутного Джона проти сивого старого батька, проти шляхетного брата? Хоча хто б ти не був, ворог, чернець чи диявол, – гукнув Фрон де Беф, – язик твій бреше! Не я підбурював Джона до заколоту! Не я сам один! 50 лицарів та баронів, найкращі з середніх графств. Ніколи ще кращі люди не підносили списів. Чому ж маю лише я один відповідати за злочини, що в них винні аж 50? Брехливий демоне, я зневажаю тебе. Йди геть і не підходь більше до мене. Дай мені померти спокійно, якщо ти смертний. Якщо ж ти демон, то твій час ще не настав». «Ні, ти не помреш спокійно», – повторив голос. «Навіть у ту мить, коли ти конатимеш, ти пригадуватимеш про вбивства, про стогін, що лунав у цьому замку, про кров, що її всмоктали долівки. Пригадай, навіжений, отце-вбивцю, пригадай свого батька, пригадай його смерть, пригадай залю, де пролялась від синової руки його кров». «А, – відповів барон після довгого мовчання, – якщо це відомо тобі, ти справді джерело лиха і всезнавець.
як кажуть про тебе ченці. Я гадав, що таємниця ця похована в моїх грудях, і ще в одних, в грудях моєї спокусниці, спільниці мого злочину. Забирайся, залиш мене, сатано! Йди до саксонської відьми Ульріки. Лише вона може розповісти тобі про те, що бачили ми обидва. Іди, кажу тобі, до неї. Це ж вона обмила рани, уклала трупа і надала забитому вигляду людини, що померла своєю смертю. Іди до неї. Вона була моїм демоном, моя мерзенна спокусниця. Хай же вона, так само, як і я, покуштує пекельної муки. Цієї миті постать того, хто розмовляв з Фрон де Бефом, з'явилася коло його ліжка. Так знай, Реджинальде Фрон де Бефе, я сама і є Ульріка. Я дочка забитого Торквіля Вольфхангера і сестра забитих синів його. Я прийшла зажадати від тебе й роду твого, мого батька, моїх родичів, моє ім'я, мою честь, усе, що втратила через Фрон де Бефа. Пригадай свої злочини й скажи, що я брешу. Ти був мій злий дух. Тепер я хочу бути твоїм. Я мордуватиму тебе аж до останнього твого подиху. «Мерзенна відьмачко!» – скрикнув Фрон де Беф. «Цієї хвилини тобі не доведеться побачити. Гей, Джиле, Клементе, Євстафію, Сен-Море, Стефане! Схопити цю кляту відьму і скинути її з муру долу головою! Це вона видала нас саксам! Гей! Сен-Море, Клементе! Де ж ви, підлі зрадники? Клич їх, клич, хоробрий бароне, шипіла стара. Нікого немає навколо тебе. І ти, хоч не хоч, останніми хвилинами будеш зі мною. Чи чуєш ці грізні звуки? Цієї хвилини знову розпочався штурм замку, і гуркіт бою знову залунав серед мурів. Це сакси, Реджинальде. Погані сакси обложили твої мури. Що ж це ти вилежуєшся тут, мов той нікчемний старий пес, коли сакси йдуть штурмом на твою фортецю? «Боги і дияволи!» – гукнув поранений лицар. «О, якби лише на мить повернулися до мене мої сили, щоб дотягтися мені до місця бою і померти, як належить лицареві!» «Не думай про це, відважний вояко!» – глузливо казала далі стара. «Ти не помреш смертю бійця, ти загинеш, мов той лис у норі, що навколо неї селяни розклали вогонь». «Брешеш, клята відьмо!» – гукнув Фрон де Беф. «Мої люди б'ються відважно, мури мої міцні й високі, бойові мої товариші не злякалися б цілої армії саксів». «Кохайся в цій надії», – відмовила Ульріка, «аж доки знатимеш правду». «Ба ні», – перепинила вона сама себе, «ти мусиш довідатися зараз таки про долю, що її не зможе відвернути вся твоя влада, міць і відвага, хоч доля ця вирішена цією малосилою рукою. Чи помічаєш ти цей задушливий дим, що чорними струменями вже проходить до цієї кімнати? Може, гадаєш ти, це передсмертний морок перед твоїми очима, що згасають? Що це задуха подиху, що слабне? Ні, Фрон де Бефе, це не те. Ти не забув, мабуть, що під цією кімнатою є комора,
на дрова. «Жінко!» – люто скрикнув фрон де Беф. «Невже ти підпалила його?» «Сили небесні! Так воно і є! Замок горить!» Так, він уже мало що не весь охоплений полум'ям, з лиховісною байдужістю ствердила Ульріка. І незабаром з'явиться сигнал обложникам, щоб вони одностайніше напали на тих, кому забагнеться гасити його. На все, фрон де Бефе! Та знай, якщо це може потішити тебе, що й Ульріка піде вслід тобі і поділить твою кару, як поділяла злочин. Тепер, отце вбивцю, прощавай до віку. Кажучи це, вона пішла з кімнати, і фрон де Беф почув звук важкого ключа, що його вона двічі повернула у замку з того боку дверей, грюкнувши ними, і позбавила його таким чином хоч найменшої надії звільнитися. У розпуці серед передсмертних мук гукав він на своїх челядників та спільників: «Стефане! Сен-Море! Клементе й Джиле! Я горю тут безпорадний! Рятуйте! Рятуйте мене, вірний Буа Гільбере! Відважний де Брасі! Фрон де Беф кличе вас! Це я, ваш володар, зрадливі джури! Гей ви, безчесні зрадники-лицарі! Це ж я, ваш брат у зброї! Хай будете ви прокляті через те, що залишаєте мене загинути такою жахливою смертю! Вони не чують мене, не можуть почути, голос мій губиться в гуркоті бою. Дим усе густішає, вогонь пробивається з-під підлоги. Так репетував він, та ніхто не чув його. Страшний лицар, що його всі залишили, помирав лютою смертю. Глава 31. Седрік не дуже-то покладався на Ульрічину обіцянку, та все ж сповістив про неї чорного лицаря та Локслея. Вони зраділи, що в них знайшовся друг, який лихої години може полегшити їм можливість удертися до замку, і одразу ж вирішили з Саксом, що хоч яких труднощів доведеться їм зазнати, все ж конче треба штурмувати замок, бо це є єдиний спосіб звільнити полонених, що перебувають у владі лютого фрон де Бефа. Розподіливши обов'язки командування, причому стояти на чолі всього одноголосно обрали чорного лицаря, ватажки повели бійців на приступ, наслідки якого вже змальовано. Захопивши дозірну вежу, чорний лицар послав посланця з цією радісною звісткою Локслеєві, прохаючи його пильно стежити за замком, щоб не дозволити обложеним зосередити своєї сили і, раптом зробивши вилазку, відвоювати частину фортеці, що її захопили вороги. Цього понад усе побоювався лицар, знаючи, що люди, на чолі яких він стояв, були вольниця, недосвідчена, погано озброєна, не звикла до військової дисципліни. Коли б на них раптом зробили напад, їм було б вельми важко битися з ветеранами вояками із загону нормандських лицарів, що мали й оборонну, й нападну зброю, та добре вміли орудувати нею. Лицареві придався перепочинок. Він встиг використати його, щоб спорудити своєрідний плавучий міст, чи то довгий плід, за допомогою якого сподівався перебратися через рів, незважаючи на опір ворогів. На це довелося витратити деякий час. Та ватажки не журилися, бо це давало Ульріці змогу виконати її обіцянку допомогти, хоч би яка ця допомога була. Як тільки спорудили плід, чорний лицар сказав обложникам:
Нам нема чого чекати, друзі мої. Сонце йде на вечір, а я маю деякі справи, що не дають мені лишатися з вами до завтра. Опріч того, це було б справжнє чудо, якби на нас не напала кіннота з Йорку. Отже, кінчаймо мерщій нашу справу. Хай хтось із вас піде до Локслея і перекаже йому, щоб він почав стріляти з протилежного боку замку та рушив наперед, немов для атаки. А ви, вірні мої англійці, лишайтеся зі мною і будьте готові переплисти плотом рів, як тільки брама з нашого боку відчиниться. Ідіть сміливо за мною і допоможіть мені виламати прохід у брамі головного муру. А в кого з вас недолужна зброя, і хай сходять на вежу, натягують самостріли і стріляють у кожного, хто з'явиться на замковому валі. Шляхетний Седріку, чи хочеш ти стати на чолі тих, хто залишається? Ні, сказав Сакс. Ватажок з мене поганий. Та хай упаде на мою голову, коли я лежатиму в землі прокляття моїх нащадків, якщо я не піду за тобою. Хоча б куди ти не рушив. Адже ж через мене все й зав'язалося, і мені належить бути в перших лавах. Але ж зміркуй, вельможний Саксе, сказав лицар, адже на тобі немає ані панцира, ні нагрудника, нічого, крім цього легкого шолома, щита та меча. Тим краще, відмовив Седрік. Мені легше буде зійти на мури. І пробач мені мої хвастощі, сере лицарю. Але ти побачиш сьогодні, що Сакс так само відважно виставляє в бою свої неприкриті груди, як нормани, груди, захищені крицевим панциром. Тоді до справи, гукнув лицар. Відчиняйте браму і кидайте пліт. Брама, що була поміж внутрішнім муром передової вежі й ровом, просто навпроти зовнішньої брами головного муру, раптом відчинилась, аби як збитий і скинутий на воду міст простягся від передової вежі до самого замку і утворив собою слизьку небезпечну переправу, де лише двоє людей могли стати один обік одного, щоб переправитися через рів. Чорний лицар добре знав, як важливо напасти на ворога зненацька, і тому він, а за ним і Седрік, кинулися на пліт і дісталися на той бік. Тут вони почали ударами своїх бойових сокир розбивати замкову браму, що була почасти захищена від пострілів і каміння, що їх кидали обложені, решткою колишнього підйомного моста, що його зруйнував хрестоносець, як залишав передову вежу. Люди, що йшли за лицарем, вже не могли мати такого захисту. Двох одразу ж забили пострілами із самострілів, двоє інших впали в рів, решта повернулась назад під захист передової вежі. Стан, що в ньому опинилися тепер Седрік та Чорний лицар, був дуже небезпечний. Він був би ще небезпечніший, якби не пильна невсипущість стрільців у передовій вежі, що не припиняли кидати свої стріли у мури, відтягуючи увагу людей, що були там, і рятуючи через те обох своїх ватажків від хмари, каміння та стріл, інакше б тих засипали ними. Незважаючи на це, стан їхній все ж був небезпечний, і небезпека ця зростала щохвилини. «Сором вам!» – гукнув Дебрасі воякам, що були навколо його. «А ще вас мають за стрільців? Як ви дозволяєте цим двом псам триматися під замковими мурами? Збивайте каміння з мурів, якщо не можна спромогтися на щось краще. Давайте сюди ломи, ломаки, перекидайте цього здоровеного зубця!» – кричав він, показуючи на величезний кам'яний виступ, що підносився над парапетом. Цієї миті обложники помітили на розі вежі червоного прапора, що про нього Ульріка казала Седрікові. Відважний Локслей перший помітив його на шляху до зовнішнього валу, куди він поспішав, аж весь тремтів від нетерплячки мерщій довідатися про наслідки штурму. «Святий Георгій!» – скрикнув він.
веселий Георгій за Англію! На приступ, хоробрі йомини! Як ви можете залишати чесного лицаря і шляхетного Седріка, битися самим коло брами? До справи, навіжений ченче! Покажи, що ти вмієш битися за свої чітки. Сюди, хоробрі йомини! Замок наш! У нас там є друзі! Подивіться! Ось на того прапора! Це умовний сигнал! Торквільстон наш! Подумайте про честь, подумайте про здобич! Ще одне зусилля, і замок наш! Кажучи це, він натяг самостріла і пустив стрілу просто в груди одного вояка, що за керівництвом де Брасі силкувався відбити величезного каменя від зубця муру, щоб скинути його на голови Седрікові й Чорному лицареві. Інший вихопив лома з рук цього вояка, що конав, щоб відкраїти камінь, та раптом упав з муру в рів мертвий з простріленою головою. Їхні товариші сторопіли, бо не було видно озброєння, що могло б захистити проти згубних стріл цього жахливого стрільця. «Ви відступаєте, підлі боягузи!» – гукнув де Брасі. «З нами Бог! Дати мені лома!» І, хутко схопивши лома, він сам узявся до розхитаного каменя. Якби він спромігся скинути його додолу, камінь міг би своєю вагою не то зруйнувати рештки підйомного мосту, що були за прикриття обом бійцям, які перші пішли на приступ, а й втопити дощаного плота, що ним ті перейшли. Всі добре розуміли небезпеку, і найсміливіший з усіх, відважний чернець, і той вагався, становлячись однією ногою на кладку. 3 стріли пустив Локслей в де Брасі, і всі 3 відскочили від його панцира. «Клятий іспанський панцир!» – гримнув Локслей. «Якби англійський збройник кував тебе, ці стріли пробили б тебе, мов тонку шовкову тканину». І він почав кричати: «Товариші, друзі, вельможний Седріку, назад! Дайте скотитися камінню!» Та голосу його не чути було. Грюкіт бо від ударів лицаря в браму міг заглушити хоч 20 військових сурм. Щоправда, вірний гурт кинувся наперед на дощаний міст, щоб або попередити Седріка про небезпеку, що загрожувала йому, або її поділити. Та він спізнився б, бо величезний камінь уже хитався, і де Брасі, що порався коло того каменя, був готовий скинути його, коли раптом хрестоносців голос коло самісінького вуха де Брасі спинив його. «Все загинуло, де Брасі! Замок горить!» «Ти сказився, мабуть», – відмовив лицар. «Він весь охоплений вогнем із західнього боку. Дарма силкувався я загасити пожежу». З похмурою байдужістю, що була головною рисою вдачі Бріяна де Буа-Гільбера, він сповістив про жахливу цю новину свого товариша, але той поставився до неї зовсім не так спокійно. «Святі в раю!» – скрикнув де Брасі. «Навчіть, до чого вдатися!» «Покинь звертатися по допомогу до святих», – сказав хрестоносець, – «і лише слухай мене. Виведи своїх людей, немов на вилазку, відчини задню браму. Тут на плоту стоять лише 2. Зівштовхни їх у рів і перейди до передньої вежі. Я вийду головною брамою і штурмуватиму вежу з протилежного боку. Якщо нам пощастить захопити її, будь певний, ми протримаємося, аж доки наспіє нам допомога, чи принаймні доки вони запропонують нам почесні умови». «Думка гарна», – сказав де Брасі. «Свою частину справи я виконую, та ти, хрестоносцю, ти не покинеш мене?» «Ось моя рука і рукавиця лицарська», – сказав Буа-Гільбер.
Але ж, ради Бога, поспішай. Дебрасі негайно скликав своїх людей і поспішив до брами, що цієї самої миті з його наказу відчинилась. Але ж скоро це було зроблено, як страшенна сила чорного лицаря вже прокладала собі шлях усередину фортеці, незважаючи на опір Дебрасі та його людей. Двоє передових упали одразу ж, решта відступила, хоч як силкувалися ватажки втримати їх. «Пси!» – кричав Дебрасі. «Невже ви дасте двом захопити наш єдиний шлях до порятунку?» «Це сам диявол!» – крикнув ветеран-вояк, ухиляючись від удару свого чорного супротивника. «А якщо б і так, – закричав Дебрасі, – невже ти тікатимеш від нього в самісіньку пельку пекла? Замок горить за нашою спиною, негідники! Якщо розпач не надає вам мужності, так пустіть мене наперед. Я сам зійдуся з цим лицарем». І Дебрасі, твердо та відважно, як належало лицареві, підтримав цього дня славу, що її він зажив у боях під час чвартих тривожних часів. Склепіння відкритого проходу від брами до замку, де два грізні супротивники зійшлися в бою рукопаш, здригалося від лютих ударів, що ними вороги вражали один одного. Дебрасі мечем, чорний лицар важкою бойовою сокирою. Врешті Норман дістав у свого шолома такий удар, що впав на поміст, хоч щит, що ним він прикрився, зменшив силу удару. Якби не щит, Дебрасі, напевно, був би забитий на місці. «Здавайся, Дебрасі!» – промовив чорний лицар, схиляючись над ним і тримаючи коло відтулини для очей у його шоломі фатального кинджала, що ним лицарі доколювали своїх супротивників. «Здавайся, Морісе Дебрасі, на життя й смерть, інакше тут тобі й кінець». «Не здамся», – відмовив, задихаючись, Дебрасі невідомому переможцеві. «Назви мені своє ім'я чи забивай. Ніхто не скаже, що Моріс Дебрасі був полонений невідомого молодця». Чорний лицар прошепотів щось на вухо переможеному. «Здаюся на слово честь, на життя й смерть», – відповів Норман, і замість колишньої завзятої впертості тон його голосу зробився цілком покірливий, хоч і похмурий. «Іди до передової вежі», – владним тоном наказав переможець, – «і чекай там на мої подальші накази». «Дозволь мені попереду сповістити тебе про те, що має велику вагу для тебе. Вільфрід Айвенго, поранений і полонений, він конче загине у замку, що палає, якщо не врятувати його негайно ж таки». «Вільфрід Айвенго? Полонений і під загрозою смерті? Смерть всім у замку, якщо згорить хоч єдиний волос на його голові. В якій він кімнаті?» «Зійди на ті он кручені сходи», – відповів Дебрасі. «Ними можна дістатися до нього». «Чи дозволиш мені провести тебе?» – додав він шанобливим тоном. «Ні, іди до вежі і чекай там на мої накази. Я не маю довіри до тебе, Дебрасі». Седрік із загоном людей, поміж яких був помітний чернець, перейшов міст, скоро побачив, що брама відчинена, та відкинув знітілих і сторопілих вояків Дебрасі, що з них котрісь благали зглянутися на них, а котрі чинили марний опір, більші же рушили до замкового подвір'я. Дебрасі підвівся з землі і засмучено подивився вслід своєму переможцеві. Він
немає довіри до мене, повторив Дебрасі. Та чи ж і заслугував я на його довіру? Потім, узявши із землі меча, зняв на ознаку покірливості шолома і пішов до вежі, віддавши дорогою свого меча Локслеєві. Вогонь усе ширився, і незабаром ознаки пожежі з'явилися в кімнаті, де лежав Айвенго, під пильним Ребекчиним доглядом. Гармидер бою пробудив його з короткочасного сну. Ребека знову стала, як прохав її схвильований лицар, до вікна, щоб стежити за облогою і сповіщати його про хід бою. Але деякий час вона нічогісінько не могла побачити, через те, що все видовисько було затулене густим, задушливим димом. Врешті, із запахом диму, що потрапив до кімнати, з криків, що вимагали води, таких голосних, що через них не чути було навіть гуркоту бою, з усього цього вони мусили здогадатися про жах нової небезпеки, що загрожувала їм. «Замок горить!» – крикнула Ребека. «Горить! Як урятуватися нам?» «Тікай, Ребекко! Рятуй, власне, своє життя!» – сказав Айвенго. «Врятувати бо мене не сила людині!» «Я не хочу тікати», – відповіла дівчина. «Ми разом з тобою або будемо врятовані, або загинемо вдвох. Але ж, великий Боже, батько, мій батько, що буде з ним?» У цю мить двері кімнати відчинилися навстіж, і з'явився хрестоносець. Подоба його була жахлива. Блискучий панцир розбитий і залятий кров'ю. Пір'я на шоломі почасти видерте, почасти обсмалилося. «Я розшукав тебе», – сказав він Ребеці. «Ти бачиш, як я додержую свого слова поділяти з тобою і радощі, й горе? Лише один шлях урятуватися. Я продерся крізь сотні небезпек, щоб показати тобі його. Ходім, іди зараз же за мною». «Сама одна я не піду з тобою», – відповіла Ребека. «Якщо породила тебе жінка, якщо жевріє в тобі хоч іскра чогось людяного, якщо серце твоє не таке загартоване, як криця, що під нею воно б'ється, врятуй мого старого батька, врятуй цього пораненого лицаря». «Лицаря», – повторив хрестоносець байдуже, як це було властиво йому. «Лицар, Ребекко, має сам зустрічати свою долю, хоч би в якій подобі вона з'явилась йому, в мечі чи то у вогні. А щодо долі якогось там єврея, то кого вона обходить? Песиголовцю лютий, я зволію загинути у полум'ї, ніж дістати порятунок від тебе». «Тобі нема чого вибирати, Ребекко. Якогось разу ти спромоглась взяти гору наді мною, та жодному смертному не пощастить зробити цього вдруге». Кажучи це, він схопив перелякану дівчину, незважаючи на її зойк, і виніс з кімнати, не звертаючи уваги на загрози та лайку, що ними обсипав його Айвенго. «Песе хрестоносцю, ганьба свого ордену, не займай дівчини! Зраднику Буагільбере! Я, Айвенго, наказую тобі, негіднику! Я видеру тобі серце з грудей!» «Я не знайшов би тебе, Вільфріде, якби не крик», – сказав чорний лицар, увіходячи до кімнати. «Якщо ти щирий лицар, – сказав Вільфрід, – не зважай на мене. Натомість дожени цього розбишаку, врятуй леді Ровену, розшукай шляхетного Седріка». «Всіх по черзі», – відповів лицар колодки, – «але ж тебе найпершого». І, схопивши Айвенго, він поніс його так само легко, як хрестоносець Ребеку, кинувся з ним до брами і, передавши свою ношу двом стрільцям, повернувся назад до замку рятувати інших полонених. Одна вежа була тепер уся в огні, і полум'я
люто кидалося з вікон та стрільниць. Але в інших місцях товщина мурів і міцне склепіння не давали ширитися пожежі. І тут знаходила собі поживу людська лютість, може, ще жорстокіша, як згубна стихія. Обложники переслідували оборонців замку з однієї кімнати до другої, задовольняючи кров'ю людей тирана Фрондебефа жадобу помсти, що давно клекотіла в їхніх серцях. Більшість залоги чинили опір щосили, лише небагато хто прохав ласки, і ніхто не дістав її. У повітрі лунав зойк та брязкіт зброї, долівка червоніла від крові забитих та тих, що конали. Поміж усього цього жаху Седрік шукав Ровену, і вірний Гурд ішов за ним крок у крок в юрбі тих, що билися, незважаючи на самого себе, докладаючи всіх зусиль, щоб відхиляти удари, скеровані на його пана. Саксові пощастило дістатися до кімнати своєї вихованки в ту саму мить, коли вона, зневірившись у своєму порятунку, сиділа, з жахом чекаючи на неминучу смерть. Він доручив Гурдові провести її цілу й незайману до передової вежі. Шлях туди був вільний і від ворогів, і від вогню. Потім він кинувся розшукувати свого друга Адельстана, вирішивши попри будь-яку небезпеку врятувати його. Та ще перш, як він дістався до старої зали, де він сам сидів ув'язнений, винахідливому Вамбі пощастило звільнити й себе, й свого товариша в лихій годині. Коли з гармидеру бою було видно, що він саме в розпалі, блазень почав горлати: «Святий Георгій та дракон! Добрий святий Георгій за веселу Англію! Замок узято!» Не обмежуючись вигуками, він ще додав гуркоту, б'ючи один об одного 2 чи 3 іржаві панцири, що лежали на долівці. Стійковому, що стояв у сусідній кімнаті, було й досі невиразно чути все, що відбувалося навколо, а тепер він так налякався, почувши Вамбові крики, що, залишивши двері незачиненими, побіг сказати хрестоносцеві, що вороги захопили й стару залу. Так полоненим трапилась нагода вийти в передню кімнату, а звідти в замкове подвір'я, де відбувався останній бій. Тут, оточений невеликою купкою кінних та піших бойців, що приєдналися до свого славетного ватажка, бився чванливий хрестоносець, востаннє намагаючись врятувати життя. З його наказу й спустили підйомний міст, але пробитися не було жодної змоги. Скоро стрільці, що досі лише обстрілювали цю частину замку, помітили вогонь та побачили, що міст спущено, як вони скупчилися коло виходу, вирішивши запобігти втечі залоги, а також намагаючись забезпечити собі свою частину здобичі, поки полум'я охопить цілий замок. З другого боку, частина обложників, що вдерлась задньою брамою, сповнила вже замковий двір і люто атакувала недобитки ворогів, що були вже оточені звідусіль. Та змушені з розпачу наслідувати своєму ватажкові, останні оборонці замку билися надзвичайно мужньо, і хоч їх було менше, ніж обложників, та, бувши добре озброєні, вони кілька разів примушували тих утікати. Ребекка, посаджена на коня до одного з сарацинських невільників, була всередині маленького загону, і Буа-Гільбер, незважаючи на гармидер бою, ані на мить не впускав її з ока. Кілька разів під'їздив він до неї та, нехтуючи особистою безпекою, прикривав її своїм трикутним крицевим щитом і, не від'їжджаючи від неї, вигукував свій бойовий клич, кидався наперед і вражав найближчих до себе ворогів, не випускаючи з рук вузди її коня. Адельстан був ледер, але ж не боягуз, і тому
Скоро він помітив жіночу постать, що її ревно охороняв хрестоносець. Він, бувши цілком певний, що це Ровена, і що лицар везе її, незважаючи на її опір, крикнув: «Присягаюся всіма святими! Я врятую її з рук цього чванливого лицаря і заб'ю його своєю рукою!» «Схаменися! Подумай, що робиш!» — гукнув Вамба. «Скорий поспіх людям посміх! Присягаюся своїм ковпаком, це не леді Ровена. Подивися лише на ці довгі чорні пуклі. Якщо ти не вмієш відрізняти чорне від білого, то йди, але я за тобою не піду, хоч ти й ватажок. Велика мені користь трощити свої кістоньки бозна за кого. Та ще й без панцира. Поміркуй лише, чи може шовковий капелюх захистити проти крицевого леза? Ну, так хай сам собі ноги ламає той, хто сам в яму стрибає. І він впустив з рук саксову туніку, що за нею ухопився. До краю розлютований, дужий Адельстан, не гаючи ані хвилини, схопив із землі палицю, що лежала коло когось, хто конав, кинувся на хрестоносців загін і почав колошматити на всі боки, щоразу забиваючи когось. Замить він опинився за 2 кроки від Буагільбера, викликаючи його гучним голосом: «Геть, лукавий хрестоносцю! Відпусти! Ту, що до неї ти негідний доторкнутися! Геть, ватажку зграї, вбивць під рясами!» «Песе!» – скрикнув хрестоносець, скрегочучи зубами. «Я навчу тебе, як зневажати наш святий орден!» Кажучи це, він, повернувши коня в Адельстанів бік і, підвівшись у стременах, страшним ударом оперіщив Адельстана по голові. Вамба мав рацію, казавши, що не витримає шовковий капелюх крицевого леза. Хрестоносців меч був такий гострий, що розрубав, мов лозину, дужого товстого держака палиці, що нею бідолаха Сакс сподівався відбити удар. Адельстан упав долу. Скориставшися з переполоху, що його викликала Адельстанова поразка, Буагільбер, гукнувши «Кому дороге життя, за мною!», кинувся на підйомний міст, розкидаючи стрільців, що загороджували йому шлях. За ним рушили його старшини і 5 чи 6 вершників. Хрестоносцеві разом з його загоном було дуже небезпечно відступати, бо на них була спрямована сила стріл, та це не втримало його. Він проскакав навколо передової вежі, що її, на його думку, мав змогу захопити Дебрасі. «Дебрасі! Дебрасі!» – гукав він. «Ти тут?» «Я тут», – відповів Дебрасі, – «але я в полоні». «Звільнити тебе?» «Ні. Я здався на життя і смерть і додержу слова. Рятуйся сам. Сокіл на волі. Забирайся мерщій за море до Франції. Більше не насмілююся сказати нічого». «Гаразд, лишайся, якщо тобі до вподоби», – відповів хрестоносець. «Але не забувай, що я додержав своєї обіцянки. Хоча б де соколи літали, я сподіваюся, що знайду певний притулок. І туди я полечу, мов журавель, до свого гнізда». І він поскакав у супроводі своїх людей. Ті, що лишилися, не кидали відчайдушно битися і після того, як хрестоносець забрався. Не тому, що сподівалися порятунку, а тому, що не мали надії на ласку переможців. Пожежа хутко охопила весь замок, і в цей час Ульріка, яка сама її вчинила,
з'явилась на вежі, мов якась старовинна фурія, співаючи дикої пісні, подібної до тих, що їх давно колись співали на полях боїв саксонські скальди. Довге її розпатлене волосся маяло на непокритій голові, у несамовитих поглядах була помітна насолода задоволеної помсти. Високе полум'я здолало всі перешкоди і піднеслося до вечірніх хмар, мов та заграва величезного багаття, що далеко розділялась в околицях. Вежі розвалювалися одна по одній разом зі стелями та кроквами, що палали, і ті, хто бився, рятувалися із замкового подвір'я. Навіжену постать саксонки Ульріки довго ще було видно на горі, куди вона злізла і стояла у шаленому захопленні, вимахуючи руками. Врешті вежа завалилась з жахливим гуркотом, і Ульріка загинула в полум'ї, що зажерло також її ката. Юрба озброєних глядачів завмерла, охоплена жахом. Аж ось почувся Локслеїв голос: «Тріумфуйте, товариші! Немає більше тиранового кубла! Хай всі і кожний зносять свою здобич до нашого громадянського дерева в Гертгільському лісі. Там, як тільки благословиться на світ, ми в цілковитій згоді зі справедливістю поділимо все поміж нас, а також і гідних наших спільників у цьому великому подвигу помсти». Глава 32. Світанок пробивався крізь гущавину дубового лісу. Свіжі зелені гіллячки заблищали свіжою росою. Лань повела своїх оленят з лісових хащів на галявини, і жодний мисливець не вичікував і не перепиняв шляху стрункому ватажкові оленю, що йшов на чолі своєї рогатої череди. Лісова вольниця зібралась коло свого дерева в Гертгільському лісі. Тут вони й заночували, зміцнюючи свої сили після тяжкої облоги. Котрі пили вино, котрі спали, ще інші розмовляли про пережиті події і підраховували здобич. Вона була величезна, але закони лісової громади були такі суворі, що нікому навіть і на думку не спало привласнити щось із спільного майна. Все кидали на одну купу, все віддавали на волю начальникові. За збірний пункт був старий дуб, що стояв у центрі лісового амфітеатру за півмилі від зруйнованого замку Торквільстону. Тут сидів Локслей на троні з дерну, спорудженому під тінню рясних вітів величезного дуба. Навколо нього купчилися лісові його товариші. Він показав чорному лицареві місце праворуч від себе, Седрікові ліворуч. «Пробачте мою сміливість, вельможний сере», – сказав він, – «але тут, на цих галявинах, я володар. Вони є моє королівство, і я втратив би авторитет серед цих моїх диких підданих, якби у моїх власних володіннях поступився місцем комусь із смертних. Ну, панове, хто бачив нашого капелана? Де наш веселий чернець?» Ніхто не бачив копмендгерцького клірика. «Я певний, – казав далі ватажок вольниці, – що веселий чернець загостювався десь за доброю пляшкою. Хто бачив його після того, як замок був узятий?» «Бачив я,
відповів мірошник. Як він намагався виламати двері льоху, присягаючись усіма святими, що лише є в святцях, що він неминуче покуштує гасконських фрондебефових вин. — Так треба ж врятувати його, друзі! — гукнув Локслей. — А то як би він часом не згорів. Піди, мірошнику, візьми з собою кілька людей і оглянь місце, де ти востаннє бачив його. Лий з рова воду на палаючі руїни. Я мерщій розберу їх камінь по каменю, якщо позбавлюся цього веселого ченця. А поки до справи, панове. Скоро пролунають чутки про наші подвиги. Банди Дебрасі, Альвуазена і інших фрондебефових спільників заворушаться, щоб іти на нас. А як береженого й Бог береже, то непогано було б забратися десь далі від цих сусідів. Шляхетний Седріку, — сказав він, звертаючись до Сакса, — здобич поділено на дві частини. Бери ту, що більш тобі до вподоби, для твоїх людей, що брали участь у цій справі. Добрий Йомене, — відповів Седрік, — моє серце гірко сумує. Загинув бо шляхетний Адельстан Конінсбурзький, останній нащадок святого сповідувача. Назавжди загинули разом із ним усі мої надії. Ця смерть загасила іскру, що її знов не розпалити. Мої люди, за винятком тих небагатьох, що є коло мене, чекають, коли я повернуся, щоб перенести шляхетні останки до їхньої останньої оселі. Леді Ровена хоче повернутися до Родервуду, і тому її мають супроводити достатні сили. Я й раніше поїхав би звідсіля, але чекав не на те, коли розподілятимуть здобич. Я чекав на ту мить, коли зможу висловити свою подяку тобі і твоїм хоробрим йоменам за життя і честь, що ви їх урятували. Так ми зробили лише півсправи, відповів ватажок вольниці. Принаймні, візьми зі здобичі стільки, скільки потрібно, щоб винагородити твоїх сусідів та челядників. Я досить заможний, щоб винагородити їх своїм власним коштом, відповів Седрік. А ти, мій сердешний хлопче, сказав він, звертаючися до блазня і обіймаючи його, як мені винагородити тебе? Ти не злякався ні полону, ані смерті, щоб урятувати мене. Всі покинули мене, лише бідолашний блазень залишився вірний мені. При цьому на очах зворушеного суворого Тана забриніла сльоза, що її не викликала навіть Адельстанова смерть. Напівінстинктивна прихильність вамби мала в собі щось таке, що вплинуло на Седріка понад саме горе. — Ні, — сказав блазень, ухиляючись від обіймів свого пана, — якщо ти платитимеш за мою послугу водою твоїх очей, блазневі також доведеться плакати, щоб не відставати. А тоді що буде з моїм ремеслом? Але, дядю, якщо ти дійсно хочеш віддячити мені, даруй, будь ласка, моєму товаришеві Гурдові, що вкрав у тебе тиждень служби, віддавши його твоєму синові. — Дарувати йому? — крикнув Седрік. — Та я воднораз і подарую йому, і винагороджу його. — Стань навколішки, Гурде! За одну мить свинопас був у ногах у свого пана. — Не бути тобі вже рабом і кріпаком, — сказав Седрік, доторкнувшись до нього булавою. — Будь вільний та повноважний громадянин у містах і селах, у лісах і полях. Даю тобі дільницю землі в моїх вальбергемських володіннях від імені мого і моїх спадкоємців, тобі та твоїм нащадкам до віку,
і прокляття Боже на того, хто це порушить. Зробившись із раба вільним та власником землі, Гурт скочив на ноги і двічі стрибнув угору майже на височінь свого зросту. «Коваля і пилку!» – гукнув він. «Геть нашийник з шиї вільної людини! Шляхетний пане, дарунок ваш подвоює мої сили, і я вдвоє завзятіше стоятиму за вас. У грудях моїх вільне серце. Я переродився і сам для себе і для всіх, хто є навколо мене. Гей, Фанксе!» – гукнув він, коли щирий пес, бачачи свого пана такого захопленого, почав стрибати довкола нього, висловлюючи йому своє співчуття. «Чи признаєш ти ще свого хазяїна?» Тут почулося кінське тупотіння, і незабаром з'явилась леді Ровена в оточенні кількох вершників і більшої кількості піших, що весело вимахували своїми списами та топірцями, радіючи зі звільнення. Сама вона зберегла всю колишню величність своєї постаті, і лише деяка блідість її обличчя свідчила про страждання, що його вона зазнала. На гарному, хоч і засмученому обличчі була проте помітна нова надія на краще майбутнє і вдячність за звільнення. Їй було відомо, що Айвенго перебував у безпечному місці, було відомо, що Адельстан помер. Коли Ровена під'їхала до того місця, де сидів Локслей, відважний йомен, і всі, хто оточував його, підвелися, немов через інстинктивне поривання ввічливості. Коротко, але щиро висловила вона свою вдячність Локслеєві і іншим своїм визвольникам. «Спасибі, гарна леді», – відповів Локслей. «Спасибі тобі від моїх товаришів і від мене. Але твій порятунок уже сам собою є нагорода нам. Ми чинимо по лісах багато отчайдушних справ. Отож хай порятунок леді Ровени стане нам за викуплення». Ровена повернула коня, щоб рушити назад, але затрималась на хвилинку, доки Седрік, що хотів бути їй за супутника, прощався. Вона випадково опинилась коло полоненого Дебрасі. Він стояв під деревом, глибоко замислившись і склавши на грудях руки. Ровена сподівалась, що зможе проїхати повз Дебрасі непомітно, але він підвів голову, і коли побачив її, гарячий рум'янець сорому заляв його гарне обличчя. З хвилину він стояв нерішуче, а далі виступив наперед, узяв її коня за вузду і став навколішки перед нею. Чи вшанує леді Ровена полоненого лицаря, знечещеного вояка поглядом? «Сере лицарю», – відповіла Ровена, – «коли мова йде про такі справи, як ваша, справжнє безчестя тут полягає не в невдачі, а в успіху. Перемога повинна пом'якшувати серце. О, хай леді Ровена лише скаже, що вона дарує насильство, на яке штовхнула мене нещаслива пристрасть, і вона побачить, що Дебрасі зуміє служити їй шляхетніше. Я дарую вам, сере лицарю, але я не можу дарувати горе й лихо, що до них спричинилося ваше безумство, – відповіла Ровена. «Випусти повід, леді», – скрикнув, під'їжджаючи Седрік. «Присягаюся сонячним світлом, що сяє над нами. Якщо не було б це ганебне, я приштрикнув би тебе до землі своїм списом. Будь певний, Морісе Дебрасі, ти дорого заплатиш за участь, що її брав у цій мерзенній справі». Хто загрожує полоненим, той загрожує безпечно для себе, – зауважив Дебрасі. Але що таке Саксові закони ввічливості?
перше ніж рушити в дорогу, Седрік висловив свою особливу подяку Чорному лицареві і ревно прохав його їхати з ним до Родервуду. «Я знаю, – казав він, – ви, мандрівні лицарі, возите ваше майно на вістрі списа, але навіть лицар, що звик мандрувати, прагне до хатнього вогнища. Ти завжди знайдеш його в Родервудському замку, шляхетний лицарю. Отже, приїзди до Родервуду не як гість, та як син, як брат». «Седрік уже збагатив мене, – відповів лицар. Він навчив мене шанувати саксонську чесноту. У Родервуді я буду, хоробрий Саксе, і буду хутко, але зараз негайні справи не дають мені змоги їхати до тебе. Мабуть, після, як я приїду, я попрохаю тебе про таку послугу, що буде за випробування навіть і для твоєї великодушності». «Згоден заздалегідь, навіть не знаючи, в чим вона полягає», – сказав Седрік, кладучи свою руку в закуту руку Чорного лицаря. «Згоден на все, якби справа йшла навіть про половину мого майна». «Не обіцяй так легко», – сказав лицар колодки. «Проте я сподіватимуся, що прохання моє ти задовольниш». Ровена привітно вклонилась Чорному лицареві, Сакс побажав йому благословення Божого, і вони поскакали просторою лісовою галявиною. Услід їм з лісу з'явився врочистий жалібний похід. Це з почестями несли Адельстанове тіло. Коли звуки похоронного гімну завмерли в повітрі, лісові люди знову взялися до своїх справ, знову заходилися розподіляти здобич. «Хоробрий вояче, – сказав Локслей Чорному лицареві, – без мужнього твого серця й могутньої руки наша справа навряд чи мала б успіх. Так бери з цієї купи здобичі, що найбільше тобі до вподоби, на пам'ять про мій заповітний дуб». «Згоджуюся на твою пропозицію так само щиро, як її зроблено», – відповів лицар, «і прохаю дозволу вважати за свою власну здобич сера Моріса де Брасі. Він уже твій, на його щастя. Інакше тиран давно вже оздобив би верхів'я того он дуба вкупі з усіма молодцями своєї зграї, що їх нам пощастило б перехопити і порозвішувати, мов те жолуддя на дубових гілляках. Але ж він твій полонений і тому не займаний, ба навіть коли б він забив мого батька». «Де Брасі?» – промовив лицар. «Ти вільний. Іди». «Той, чий ти полонений, зневажає підлу помсту за минуле. Але ж надалі бережися, щоб не зазнати тобі гіршої долі. Морісе де Брасі, кажу тобі, бережися». Де Брасі вклонився, взяв одного з коней, що стояли навколо, скочив на нього і поскакав до лісу. Залишившись поміж друзів, ватажок вольниці зняв з шиї розкішного рога і перев'язь, що їх нещодавно виграв на стрілецькому змаганні вежбі. «Шляхетний лицарю», – звернувся він до лицаря колодки, – «якщо ти не погребуєш узяти рога, що я його носив, то прохаю тебе, збережи його на пам'ять про відважний твій подвиг. І якщо тобі, як це буває не раз з найсміливішими лицарями, у першому ліпшому лісі, поміж Трентом і Тісом, доведеться потрапити в лиху халепу, просурми в цього рога слова «Вей-сей-го». І, може, ти знайдеш собі і помічників, і підмогу». І він сам засурмив рога та кілька разів повторив закличний звук, аж доки лицар вивчив ноти. «Дякую тобі за подарунок, хоробрий Йомене», – сказав лицар.
Кращих помічників за тебе і твоїх людей я не шукав би навіть за найбільшої небезпеки. І він, в свою чергу, просурмив у рога. Закличні звуки пролунали в цілому лісі. «Добре й чисто просурмлено», – похвалив Локслей. «Хай буду я проклятий, якщо ти не знаєшся так само добре на лісовому ремеслі, як і на війні. Я певний, що свого часу й ти полював на дичину. Товариші, запам'ятайте ці 3 слова. Це заклик лицаря колодки. Того, хто почує ці звуки і не поспішить за лихої години допомогти лицареві, я прожену з нашого загону його ж власною тетивою». «Хай живе наш ватаг!» – гукнули йомини. «Хай живе чорний лицар колодки! Хай мерщій стане йому потрібна наша допомога, щоб ми мали змогу довести, як охоче ми йому віддячимо». Локслей тепер знову взявся розподіляти здобич, додержуючи справедливості, гідної найбільшої хвали. 10-та частка всього була відкладена на добродійні справи, частину приєднали до своєї громадської скарбниці, частину призначили вдовам та сиротам забитих, решту поділили поміж вольницею, беручи до уваги ранг і заслуги кожного. За кожного непевного випадку ватажок вирішав справу дуже проникливо, і усі, не заперечуючи й словом, слухалися його. Чорний лицар був чимало здивований, помітивши дисципліну й справедливість серед цих людей, і все, що він спостерігав, лише підтримувало його добру думку про розсудливість та справедливість їхнього ватажка і сумлінність та чесність його людей. Коли кожний дістав свою частину здобичі, і скарбник у супроводі 4 дужих молодців йоменів попереносив те, що належало громаді, до схованки, частина, призначена на добродійні справи, залишилась незаймана. «Хотів би я мерщій довідатися про нашого веселого капелана», – сказав Локслей. «Він ані разу не відлучався, коли траплялось благословляти трапезу чи розподіляти здобич. До того ж він був зобов'язаний взяти цю 10-ту частину, призначену на добродійну справу. Крім того, в мене в полоні недалеко від сіля його брат, духовний, і мені б хотілося, щоб чернець був тут та допоміг мені поставитися до полоненого, як належить його санові. Я дуже непевний, що нашому товстункові пощастило врятуватися». «Я був би дуже засмучений з цього», – сказав лицар колодки. «Я завдячую йому за щиру гостинність цієї ночі, що їй так весело перебув у його келії. Ходімо до замкових руїн. Може, там ми довідаємось щось про нього». Цієї миті голосні вигуки йоменів та подібний до грому ченців вигук заспокоїли їх. «Оступіться, хлоп'ята!» – гукав він. «Оступіться, щоб пропустити вашого духовного отця та його полоненого. Ну, добрий день ще раз. Я повертаюся, шляхетний ватажку, мов той орел зі здобичу в пазурях». Всі побачили, що обік ченця, зажурений та похнюплений, іде Ісаак. «Я знайшов його за винним льохом», – гукав веселий чернець, коли зайшов туди, шукаючи собі вина. «Тепер він мій полонений, і я зажадаю з нього викупного». А ніч ми з ним переночували так. Він, тремтячи за своє життя, бо ж замок палав, а я в оточенні барил з секом. «Я не дозволю знущатися з людини, що стільки пережила», – суворо сказав чорний лицар. «Якщо ти втручатимешся в мої справи, я такого тобі дам ляпаса», – промимрив чернець, що не цілком ще протверезився.
Що ж, спробуємо. Я не з тих, що беруть подарунки, не віддячуючи, відповів лицар. Чернець, засукавши свою руку до ліктя і зібравши усю свою силу, почастував лицаря таким ляпасом, що навіть бик упав би від нього. Але супротивник його стояв нерухомо, мов та скеля. Голосні вигуки йоменів почулися з усіх боків, бо ляпаси, що ними жартом чи серйозно частував їх навіжений піп, були відомі на цілу округу, і мало хто з йоменів не куштував їх. — Ну, а тепер, святий панотче, — сказав лицар, знімаючи рукавицю, — якщо я й мав перевагу перед тобою на голові, натомість я не матиму її на руці. Стій міцно, як годиться чоловікові. Дужий пустельник із задерикуватим виглядом стояв перед супротивником, але ж лицар ударив ченця так міцно і спритно, що той, невелике здивування глядачів, покотився долі. Але ж він зіп'явся на ноги, ані трохи не розгнівавшись і не стерявшись. — Тобі треба було б обережніше користуватися своєю силою, братику, — сказав він лицареві. — Погану обідню довелося б мені бурмосити, маючи розтрощену щелепу. Адже ж без нижньої губи погано дудіти й дудареві. Але ось тобі закладаю руку мою, що не обмінюватимуся з тобою надалі лящами, бо програв, обмінюючись. Край ворожнечі, роби, що хочеш. З усіх боків почулися глузливі вигуки. — Цитьте ви всі, — казав Локслей. — Але ж ти, єврею, волею чи неволею, маєш віддячити нам за те, що тебе звільнено. А нам час подумати про полонених. — А чи багато захоплено фрондебефових людей? — спитав чорний лицар. — Жодного такого, що за нього можна було б узяти викупне, — відповів Локслей. Це була така зграя негідників, що ми не хотіли шукати їм нового хазяїна. І так досить з нас помсти й здобичі. Всі вони вкупі не варті і чверті екю. Проте є й такі, що дечого варті. Ось вам, шановний прилад, справжня сорока. Це він так причепурився, йдучи на огляд до двору. І два озброєні йомини привели до ватажка вольниці священика, пріора Веймера Жорвоського. Глава 33. — Що це означає, панове? — промовив полонений абат голосом, що в ньому було чути і ображені гордощі, і удавану задерикуватість, і справжній страх. — Що у вас за звичаї такі? Турки ви чи християни, що так поводитеся з духовною особою? Ви пограбували всю мою поклажу, пошматували тонку мою мережену мантію, що її не сором було одягати хоча б і самому кардиналові? — Святий отче, — відповів ватажок вольниці, — мені дуже неприємно, коли я думаю, що ви зустріли з боку деяких моїх товаришів поводження, що викликало ваші батьківські докори. — Поводження, — повторив абат, якому надав духу лагідний тон, яким розмовляв лісовий ватажок. — Таке поводження не личило б і псам доброї породи. Тим менш священнослужителеві, а найменше пріорові Жорвоського братства. Тут є безбожний п'яний менестрель на ім'я Олден з долини. Він загрожував мені тілесною карою, ні, навіть стратою, якщо я не заплачу 100 крон викупного на додаток до всіх скарбів, що їх він уже загарбав у мене, до золотих ланцюгів та коштовних перснів незліченої ціни, не кажучи вже про те, що переламано та пограбовано грубими руками, наприклад, мою скляницю з парфумами та срібні щипчики завивати волосся.
Неможливо припустити, щоб Олден з долини так поставився до особи твого сану, скрикнув Локслей. Але ж це правда. Олден присягався різними дивовижними північними висловами, що повісить мене на найвищому дереві цього лісу. Справді? В такому разі, вельмишановний панотче, вам, на мою думку, краще погодитися на його вимоги. Олден з долини суворо додержує свого слова. — Ти жартуєш зі мною? — гукнув переляканий пріор, удаючи, що сміється. — Я також щиро кохаюся в добрих жартах. Але ж, коли веселощі тривали цілу ніч, на ранок начебто вже час покласти їм край. — Я кажу без жодних жартів, як панотець-сповідач, — відповів Локслей. — Заплати нам доброго викупного, сере пріоре, інакше твоїй братії доведеться готуватися до виборів нового абата. Або ж не доведеться тобі бачити твого місця. Ви християни і наважуєтеся розмовляти такою мовою з духовною особою. Християни, так, ми щирі християни, маємо навіть своє духівництво. Покликати сюди нашого веселого капелана. Він наведе преподобному панотцеві якісь тексти на цей випадок. Чернець, напівп'яний, напівтверезий, натяг рясу поверх зеленого камзола і сказав: «Будь ласка, святий панотче, до нашого зеленого лісу». «Що це за блюзнірський маскарад?» – сказав пріор. «Друже, якщо ти справді належиш до церкви, то краще б тобі навчити мене, як звільнитися з рук цих людей, ніж крутитися та викривлятися, чисто наче отой мавританський танцюрист». «Справді, преподобний панотче, я знаю лише один спосіб тобі врятуватися. Сьогодні день святого Андрія. Ми збираємо десятину». «Але ж, сподіваюся, не з духовних, мій добрий брате?» – спитав пріор. «І з духовних, і з мирян, а тому ніяка дружба не допоможе тобі відкараскатися». «Щиро люблю веселих стрільців», – сказав пріор, зм'якшуючи голос. «Слухайте, ви не повинні поводитися зі мною надто жорстоко. Я добре знаюся на мисливському реміслі. Можу так дзвінко й міцно сурмити в рога й гукати «Гало!», що всі дуби навколо здригнуться. Не поводьтеся зі мною занадто суворо». «Дати йому рога», – наказав Локслей. «Ми випробуємо його на тій умілості, що нею він вихваляється». Пріор Еймер взяв рога й засурмив. Локслей похитав головою. «Сере пріоре», – сказав він, – «хоч і непогано сурмиш ти, але ж цим тобі не пощастить викупитися. Ми не такі багаті, щоб звільнити тебе за звук сурми. Крім того, ти, на мій погляд, один з тих, що перекручують старовинну англійську музику французькими витівками та трелями. Пріоре, за цю твою музику тобі доведеться додати до твого викупного ще 50 корон, як кару за перекручування доброї старовинної мисливської музики». «Що робити, друже?» – сказав пріор досадливо. «Тобі важко догодити мисливською вмілістю, але ж прошу тебе, будь згодливіший щодо мого викупного. Одне слово, якщо я вже конче повинен поставити свічку дияволові, тоді скільки грошей маю я заплатити, щоб їздити дорогами, не маючи за своєю спиною принаймні 50 охоронників?» «600 корон», – серйозним тоном повторив Локслей. «600 корон. Стверджую цей вирок, сере пріоре». «Стверджуємо й ми», – гукнула вся вольниця. «Навіть Соломон не міг би розсудити краще». «Ти чуєш свій вирок, пріоре?» – спитав ватажок.
Ви божевільні, панове, жахнувся пріор. Де мені взяти таких грошей? Якщо навіть я продам дароносицю та свічники з вівтаря Жорвоської церкви, то й тоді наберу ледве половину. Ну, а для цього я мушу сам поїхати до Жорво. Ви можете затримати як заручників 2 моїх ченців. Це вже казна що, сказав ватажок. Ми втримаємо тебе, пріоре, а їх пошлемо по твоє викупне. Або ж, якщо вам до вподоби, сказав Ісаак, вдячний вольниці за своє звільнення, я можу послати до Йорку по 600 корон з тих грошей, що їх маю на своєму рахунку, якщо лише високопреподобний пріор дасть мені розписку. Він дасть тобі все, чого ти хочеш, Ісааку, сказав ватажок. А ти даси викупне за пріора Еймера і за себе. Хай пріор буде за суддю в цій справі. Що скажеш ти, пане отче Еймере? Чи може єврей дати гарнесеньке викупне? Якщо ти вимагаєш, щоб я визначав кількість грошей, що їх треба взяти з нього, скажу тобі цілком щиро, що ви скривдите самих себе, якщо візьмете з нього хоча б на 1 пені менше, як 1000 корон. Стверджуємо, стверджуємо, гукнув ватажок. Стверджуємо, стверджуємо, приєдналися до нього товариші. Ісаак з невимовним болем сказав: я згоден. Беріть, скільки хочете. Сьогодні мене позбавили доні, і тепер мені нічого не треба. Ви не можете знати, як нерозривно зв'язані діти наші з нашими серцями. О, Ребекко, дочко улюбленої Рахілі моєї, хай би кожний листочок цього дерева був цихіном, і кожний цихін був мій власний, все це незлічене багатство віддав би я за те, щоб довідатися, чи жива, та й чи врятувалась з негідникових рук. Чи не чорне волосся в твоєї дочки? Спитав один з вольниці. І чи не носить вона шовкове покривало, шите сріблом? Так, так, скрикнув старий, тремтячи з хвилювання. Хай буде над тобою благословення Якова. Можеш сказати ти мені, чи врятована вона? Отже, відповів Йомен, це її повіз чванливий хрестоносець. Пробившись учора крізь наші лави, я був натяг свого самостріла, щоб пустити в нього стрілу, та зглянувся з нього через дівчину, що боявся влучити цією стрілою в неї. Ой, якби ж Господь допоміг тобі вистрілити, відповів Ісаак, хоча б стріла твоя й пробила їй груди. Краще могила отців, аніж ганьба. Загинула честь мого дому. Друзі, сказав ватажок, оглянувши своїх людей, сум старого зворушує мене. Ми не поставимося до тебе, Ісааку, надто суворо. Без грошей ти маєш так само мало надії видерти свою дитину з пазурів сера Бріяна де Боа Гільбера, як забити королівського оленя стрілою без вістря. Ми візьмемо з тебе таке саме викупне, як з пріора Еймера, чи ще краще на 100 корон менше, як з нього. І ця остання сотня буде мій власний збиток. Її я ставлю сам. Тобі ж лишиться ще 500 крон, щоб викупити дочку. Хрестоносці вподобують блиск срібних сиклей, не менше, як вогонь чорних очей. Поспішай потішити дзвоном своїх корон Боа Гільберові вуха, поки не трапилося щось гірше. Ти знайдеш його, як казали наші розвідувачі, недалеко від сіля,
у прецепторії його ордену. Чи маю я рацію, кажучи так, веселі мої товариші? Йомини, як і завжди, згодилися з тим, що сказав ватажок. А Ісаак, довідавшись, що дочка його жива і що її можна викупити, кинувся, охоплений вдячним почуттям, до ніг великодушної людини. Тут втрутився пріор. «Я можу вплинути на хрестоносця», – сказав він. «Зміркуй, як тобі заслугувати на моє заступництво». Добре знаючи, який жадібний пріор до грошей, Ісаак почав знову ламати собі руки. Його охопив безкраїй розпачі сум, але ватажок відвів його вбік. «Зміркуй, як треба, Ісаку», – сказав Локслей, – «що маєш ти зробити? Я раджу тобі здобути в пріора дружбу. Він гонористий і любить гроші, йому вони потрібні на веселе життя. Ти зможеш задовольнити його жадібність. Мені відомо, що ти маєш чимало грошей». «Та не бійся нічого», – казав далі Йомен, – «адже ж ми з тобою давні знайомі. Чи пригадуєш ти хворого Йомена, що його твоя дочка, красуня Ребекка, врятувала з йоркської в'язниці та дала притулок у твоєму домі, аж доки він видужав, а після того ти відпустив його, давши йому на дорогу монету?» «Так це тебе звали ми Діконом «Натягни самостріла»?» – спитав Ісаак. «Мені ж здавалося, що я чую знайомий голос». «Я й «Натягни самостріла», і Локслей, і крім цих наймень маю ще декілька. Ради Бога, Діконе, якщо можеш, допоможи мені повернути мою дитину». «Не заважай тільки ти мені, де треба і не треба. І я буду твій заступник», – сказав Локслей і відійшов від єврея. Але той ішов за ним, мов тінь. «Пріоре Еймере», – сказав Локслей, – «ходімо до цього дерева. Люди кажуть, мов ти полюбляєш вино та жіночу посмішку більше, ніж годилося б твоєму орденові. Та це мені байдуже. Я чув також, що тобі до вподоби шворка гарних псів та швидконогий кінь. А може, ти не погребуєш і гаманцем золота? Але ж я ніколи не чув, щоб ти любив пригнічувати та жорстоко ставитися до людей. Ось перед тобою Ісаак. Він ладний дати тобі змогу весело й утішно поживати, давши тобі торбину зі 100 срібними марками, якщо твоє заступництво перед твоїм другом хрестоносцем допоможе йому врятувати його дочку». «Справа ця, – відповів пріор, – має 2 боки. З одного боку я роблю гарне діло, з другого вона йде на користь євреєві, а тому обурює моє сумління. Але якщо ізраїльтянин пожертвує, крім того, щось на користь церкві, я візьму на свою душу цей гріх і допоможу йому врятувати його дочку». «Якщо через твоє заступництво Ісаак повернеться з успіхом, – відповів Локслей, – присягаюся святим Гюбертом, гроші будуть виплачені тобі щирим сріблом». «Отже, єврею, – сказав Еймер, – якщо вже я примушений взяти участь у цій справі, дай мені все, що треба, щоб написати…» «Ба ні, стривай, та мерщій ладний поститися цілу добу, як користуватися твоїм пером. Та де ж взяти інше?» «А грошима його користуватися ти ладний?» – запитав ватажок. «Ну, хай же так, перо знайдеться». І, натягши свого самостріла, стрілець пустив стрілу в дикого гусака, що летів саме над їхніми головами, на чолі цілого ключа гусей, що простували до далеких відлюдних боліт.
прострілений птах упав на землю. «Ось, пріоре», – сказав Локслей, – «тут вистачить пір'я всім жорвоським ченцям на цілих 100 років, якщо лише вони не вдадуться до писання хронік». Пріор сів, не поспішаючи, написав листа до Бріана де Буагільбера і, пильно запечатавши його, віддав євреєві, кажучи: «Це буде твоя охоронна грамота, і, сподіваюся, вона допоможе тобі звільнити твою дочку, якщо й ти зі свого боку додаси до неї, що треба, бо, повір мені, добрий лицар Буагільбер належить до того братства, що нічого не робить за спасибі». «Гаразд, пріоре», – сказав Локслей, – «я не затримуватиму тебе тут, якщо ти даси євреєві розписку на 600 корон, призначених на твоє викупне. Хай буде він мій скарбник, але ж якщо я почую, що ти не залічиш йому внесених за тебе грошей, присягаюся Богородицею, я підпалю аббатство разом з усіма вами. Хоча б мені довелося висіти за це на шибениці на 10 років раніше». Не так охоче, як листа до Буагільбера, написав пріор розписку Ісаакові з Йорку, тим, що одержав від нього 600 корон, щоб викупити себе, і присяжну обіцянку поставити цю суму собі в рахунок. «Тепер, – сказав пріор Еймер, – прошу тебе повернути мені моїх віслюків та коней, звільнити шановних братів моїх супутників, а також віддати мені мої персні, коштовні речі та дороге вбрання, все, що було взято в мене. Адже ж я задовольнив вас викупними грішми, як чесний полонений». «Щодо твоїх ченців, сере пріоре, – сказав Локслей, – то вони вільні. Несправедливо було б їх затримувати. Коней та віслюків також повернуть тобі разом з невеликою сумою грошей на витрати, щоб ти міг доїхати до Йорку. Адже ж було б жорстоко позбавляти тебе змоги мандрувати далі. Але щодо перснів, ланцюгів та інших коштовних речей, то ти мусиш зрозуміти, що ми сумлінні люди і не дозволимо, щоб шановну людину, як ти, для якої не повинна існувати мирська марнота, спокусило б те, що порушує статут її ордену, тобто персні, ланцюги та інші нікчемні прикраси. «Зміркуйте те, що ви робите, панове, – сказав пріор, – перше, як накласти руку на церковне майно». «Про це вже подбаю я, вельмишановний пріоре, – сказав копменгерський пустельник, – я носитиму їх сам». «Друже чи брате, – відповів пріор, – якщо ти дійсно є чернець, подумай, прошу тебе, про твою відповідальність перед начальством за ту участь, що її ти взяв у сьогоднішній справі». «Друже пріоре, – відмовив пустельник, – тобі відомо, що я належу до незначної єпархії, де я сам собі біскуп, і мене так само мало обходить біскуп Йоркський, як жорвоський абат, пріор та цілий ваш монастир». «Ні, ти, безперечно, не справжній священник», – гукнув пріор, охоплений гнівом. «Ти самозванець». «Ти подібніший до шахрая та єретика», – відповів так самообурений чернець. «Я не дозволю, щоб ти, за присутності моїх парафіян, безсоромно знущався з мене. Тим часом, як я чином рівний тобі брат, потрощу кістки твої, як сказано в письмі». «Го-го!» – гукнув Локслей. «Яких висловів уживають вельмишановні панотці!» «Не порушуй миру, ченче. Пріоре, якщо ти не зовсім замирився з Богом, не дратуй ченця. Пустельнику,
Хай преподобний панотець забирається з миром. Він заплатив своє викупне. Ледве пощастило розборонити двох ченців, що осипали один одного лайкою. Пріор перший стямився і пригадав, що він компрометує себе, сварячися з ченцем-самозванцем, як цей капелян вольниці. До нього приєдналися його супутники, і він поїхав. Зобов'язання заплатити гроші дав і Ісаак. Перше, ніж він рушив у дорогу, ватажок вольниці напутив його такою радою: «Будь щедрий під час переговорів, Ісааку, не шкодуй грошей, і з цими людьми ти дійдеш успіху». Чорний лицар, що з великим зацікавленням стежив за всіма цими сценами, також попрощався з ватажком. Мимоволі висловив він йому своє здивування, що знайшов такий добрий лад поміж вільних лісових людей. «Ось тобі моя рука, на ознаку того, що я шаную вас», – сказав він Локслеєві. «Я маю за честь стискати тобі руку. Той, хто робить добро, маючи необмежену можливість робити лихо, заслуговує на хвалу не лише за добро, що його робить, а й за те, що ухилився від лиха, яке міг би зробити. Хай щастить тобі, чесний Локслею!» Так розлучилися вони, як добрі друзі, і лицар колодки, сівши на дужого свого бойового коня, зник у лісовій гущавині.